наші громадяни могли, незважаючи на бойові дії, жити в нормальних умовах, і так само брати активну участь у відбудові як об'єктів публічної інфраструктури, приватного сектору, так і розвитку транспортної інфраструктури. Тому серед представників був і представник найбільшої компанії, яка виробляє рухомий склад у Франції, яка є одним з глобальних лідерів, це компанія Alstom. А є наш конкретний план стосовно відбудови тієї ж транспортної інфраструктури? Якщо так, які його деталі, повідомте, і які були пропозиції французів? Бойові дії в нас в країні, на жаль, ще не закінчилися, тому детальний план можна буде сформувати лише після того, як бойові дії будуть закінчені. Зараз представники французького бізнесу дивляться, що вони можуть зробити вже зараз для відновлення України, і так само, як вони братимуть участь в відновленні інфраструктури вже після завершення бойових дій. Тому що, наприклад, була французька компанія, яка виробляє пожежні автомобілі, і особливо є одним із найкращих в світі виробників пожежних драбин. І вони готові як допомогти з постачанням відповідної техніки зараз в Україну, так і активно брати участь в постачанні пожежних машин сучасних європейських, тому що в нас є чітке переконання, що ми маємо відновити Україну не такою, як вона була до початку бойових дій, а за самими сучасними новітніми технологіями, які є тільки в світі. І власне, ці компанії, які були присутні з боку Франції, вони виробляють таке обладнання, яке зараз використовується в наймодерніших країнах і в Франції, в інших країнах Євросоюзу та інших розвинених країнах світу. Ще один момент хочемо з вами обговорити. Місія Міжнародного валютного фонду, вкотре розпочала свою роботу в Україні, результатом має стати виділення нам 16 мільярдів доларів уже в березні. Про це повідомив постійний представник МВФ в Україні Ваграм Степанян. Уже у перший рік дії нової програми Україна може отримати від 5 до 7 мільярдів доларів, а перший транш найвірогідніше може надійти цьогоріч у квітні. Затвердження програми залежатиме від виконання взятих на себе нами зобов'язань, зокрема втілення низки реформ. І отут виникає питання. Перше, у нас, пане Олександре, яка інституція здатна освоювати таку силу селену коштів? І по-друге, коли ми говоримо про гроші, європейські демократії і, в принципі, демократичні країни постійно нам нагадують про наші зобов'язання. Тобто спочатку цінності, потім гроші. Чи не так? Це надзвичайно важливо. Дивіться, зараз у нас склалася в країні така ситуація, що, на жаль, наша економіка не в стані задовольнити всі потреби нашої країни. Тому державний бюджет, який був ухвалений на 2023 рік, він є наполовину дефіцитний. Тобто половина доходів, які заплановані, це гроші, власне, від податків і зборів від українського бізнесу та громадян України, а інша половина – це є допомога та кредити наших зовнішніх партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду, Сполучених Штатів України, країн Європейського Союзу тощо. І, власне, перемовини із Міжнародним валютним фондом, які почалися, це є один із цих компонентів, які необхідні для того, щоб ми могли задовольнити потреби державного бюджету. Тому що, на жаль, через бойові дії в нас видатки бюджету суттєво збільшились, і пріоритет, звісно, це є безпека і оборона міністерства, і працюють над тим, щоб Україна могла не лише дати гідну відсіч ворогові, але й так само відновити і звільнити наші території, які тимчасово не підконтрольні. А з іншого боку, український бізнес зараз почувається не найкращим чином, тому що частина підприємств зруйновані. Причини можете не називати, вони всім зрозумілі. Пане Олександре, дякуємо. Наступного разу продовжимо з вами розмову, тому що питань ще немало. Олександр Кава, заступник міністра фінансів України, був з нами на прямому зв'язку. Жити в Україні мало. Треба її захистити. Захищай своє. 1022 виконано завдяки вчасній сплаті податків бізнесом
що вцілів і працює попри все. Дякуємо, незламні. Скажи чесно, як ти? Мені дуже боляче. Я плачу. Я сьогодні бачила інтерв'ю з чоловіком, в якого загинула дружина, 2 дітей, 2 онуків. Кожна така істерика, вона призводить до темряви всередині і знесилення. Оцю біль я навчилася трансформувати в творчість. Це теж мене дуже лікує. Зверни увагу на руки, стисни свої кулаки, зачекай 7-10 секунд, після чого розслаб їх секунд на 15-20. Тепер напруж усе тіло, так само на кілька секунд. І знову розслабся. Відчуй, чи не залишилися напруженими окремі м'язи. Якщо так, то попрацюй конкретно над ними. А тепер уяви теплу хвилю релаксу, що повільно розливається усім тілом. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Щонеділі о 20-й. ТСН тиждень. Факти тижня для марафону «Єдині новини». Дивись найголовніше у підсумкових програмах ТСН «Тиждень» та «Факти тижня». Ведучі, до яких дослухається вся країна. Про стратегію і тактику нашої перемоги, про найцікавіші і часто приховані деталі кожної події. Ми повертаємось в ефір, аби разом розбиратися, що відбувається, чому і чого чекати далі. Точний та перевірений розбір подій. Ми розповідаємо просто і зрозуміло про ключові події, що змінюють наше життя. Новини, які вражають. Ви будете знати більше, щоб діяти точніше. ТСН «Тиждень» та «Факти тижня». Для марафону «Єдині новини». Щонеділі о 20-й. Танкова коаліція із захист українського неба. Ось головні теми, з якими вирушив на 9-й Рамштайн міністр оборони України Олексій Резніков. Повідомив, що на зустрічі контактної групи вже завтра розглядатимуть і низку інших питань, зокрема формування запасу міцності по боєприпасам і тренінговим програмам для наших захисників. Також мають затвердити програми підтримки, до яких увійдуть логістика, обслуговування і ремонт техніки. Очільник оборонного відомства також повідомив, що напередодні мав низку розмов із партнерами. Їхня залученість та підтримка дають оптимізм, наголосив Резніков. Зараз з нами на зв'язку Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України. Пане Миколо, вітаємо вас. Наші вітання. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Україна. Пане Миколо, звісно, хочеться зазирнути в завтрашній Рамштайн, зазирнути в те, коли нам схвалять постачання бойових літаків. Але зараз давайте трошки відкотимося назад. Уряд Німеччини офіційно схвалив постачання Україні бойових танків «Леопард-2», а потім «Леопард-1». Як вдалося сильно змінити позицію Німеччини, можливо, поділитися безпосередньо тому, що ви дотичні до цих процесів? Чи справа виключно у тому, що США пообіцяли постачання «Абрамсів»? Ну, будь-яке лідерство будь-якої країни, і саме головне, ви вжили слово коаліція. Коаліція держав, яка існує спочатку неприхованої російської агресії, допомагає нам вирішувати будь-якого роду запитання. Очевидно, що лідерство тих країн, які перші зголосилися у наданні танків, підштовхнуло. Але я би не говорив би про зміну позиції. Я думаю, що тут більше йдеться про те, що 1 чи навіть 2 танки не змінюють ситуацію на полі бою. Отже, була коаліція, було рішення, і ми, звісно, вдячні за таке рішення уряду Німеччини, безпосередньо канцлеру Шольцу. Отже, ми працюємо разом від президента до всіх лідерів держав демократичного світу. А чи можемо говорити про те, що оця коаліція, що наші партнери, вони прискорюються? Чи бачите ви темпи? І що цьому сприяє, на вашу думку? Ну, прискорюємося ми, прискорюються вони. Ви пам'ятаєте, що ми з вами починали з «Джавелінів», з «Стінгерів». Станом на сьогодні ми маємо понад 50% звільнених територій. І звісно, що кожен із членів коаліції, яких понад 50, розуміє, що перемога за нами. І звісно, що ті задачі, які ставляться керівництвом держави і Збройними силами, вони рефлексуються у тих членів коаліції, до яких ми звертаємося за допомогою і підтримкою. Отже, пришвидшується, подекуди
запізнюється, однак ми переможемо, і в цьому наше завдання. Щойно Абсолютно з паном Кавою ми говорили про можливий транш від МВФ і про те, коли він буде, і говорили також, що транш – це постійно обмін і постійно допомога в обмін на те, що ми будемо провадити реформи. Я хотіла вас запитати про те, що до кінця 22-го ми мали виконати 7 вимог Євросоюзу. Здається, їх вивчив кожен українець. І термін був названий не остаточним через війну. Скажіть, будь ласка, як в Європі оцінюють наш прогрес і коли ми можемо безпосередньо очікувати на оцінку і на таке резюме «Ви впоралися, Україно»? Ви дійсно праві, що є 7 основних елементів, які ми з моменту отримання нашого кандидатства маємо виконати. На позаминулому тижні у нас були практично всі комісари Європейського Союзу, вся Рада, після чого відбувся саміт. І нещодавно президент Зеленський був у Європейському Союзі і в Києві, і в Європейському Союзі. Ми схвальні оцінки отримали по виконанню або ж по руху виконанню цих 7 критеріїв. Залишилось всього небагато. Отже, як сказала пані фон дер Ляєн, немає якихось критеріїв у швидкості. Є питання у виконанні, і все це залежить від нас всіх разом. Від уряду, від Європейського Союзу. Перші оцінки, я думаю, саме в якійсь формі, скажімо так, більш вербальні, ніж словесні, будуть уже навесні. І я сподіваюся, що ми, окрім схвальних слів у Русі, отримуємо сигнал про те, що ми виконали або що нам потрібно ще довиконати, якщо таке буде. Я переконаний, що ми виконаємо. А щодо нашого шляху до НАТО, власне, це членство, я маю на увазі, могло би вирішити багато питань. От чи бачите ви перспективи наші і шанси до завершення війни стати повноправним членом НАТО? Чи все ж таки нам потрібно виганяти ворога, супостата за межі наших кордонів, і вже тоді з'явиться хоч якийсь шанс на те, що ми будемо серед наших партнерів на рівних? По-перше, ми дійсно виженемо супостата, в цьому немає жодних сумнівів. І думаю, що рухатимемось ми всі разом, і НАТО, і ми. Станом на сьогодні, по кількості тих озброєнь, які ми маємо в стандартів НАТО, це вже є підтвердження того, що ми, мінімум, матеріальній частині або підготовці наших вояків, або підготовці стратегії і тактики, ми вже наблизилися до того, що називається бути повноцінним членом Європейського Союзу. Часові рамки назвати ніхто не може. Чому? Тому що, по-перше, це все ж таки політичне рішення. Подивіться на Фінляндію і Швецію. Ви бачите, що навіть попри те, що ці дві держави давно є великими союзниками НАТО, є політика, яка все ж таки перешкоджає обидвом, скажімо так, завчасно отримати це членство. Тому, що стосується сил і засобів, готовності наших вояків, нашого керівництва Збройними силами, тут сумнівів немає, ми готові. Що стосується політики, це очевидно до всіх держав-членів НАТО. Однак, я думаю, що з огляду на ситуацію на полі бою і на ту здібність України боронити східний край НАТО, великих проблем навіть політично не має бути у вирішенні цих питань. Що стосується територій, знову ж таки, з таким рухом, поступом, як ми маємо, ми зараз наближаємося до року війни, я думаю, що ми десь паралельно підійдемо до рішення членства. На літо у нас будуть, сподіваюсь, хороші сигнали і правильні для України, українського народу, як він заслуговує, і для Збройних сил України. А неприємні сигнали для Росії очікуються вже найближчим часом на, зокрема, і тому ж Рамштайні. І 24-25 лютого вже на полях Організації Об'єднаних Націй. Дякуємо вам, пане Миколо, що долучилися до марафону «Єдині новини». Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, був з нами. Ми рухаємося далі. Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих. Сьогодні о 21:15.
Скажи чесно, як ти? Тримаюсь. Зараз така відповідь для мене актуальна. Тому що в тебе є відповідальність за твою сім'ю, за твоїх дітей, в тебе є робота, яку треба робити. Ми виживаємо. І ми зобов'язані це пройти. І ми точно виживемо. Зосередь увагу на ногах, підніми одну з них і зроби активний рух, так ніби ти пробуєш струсити щось з себе. Ну, не наче пес, який обтрушується, щойно вилізши з води. При цьому спробуй максимально розслабити ногу, якою ти робиш рухи. Потім зроби те саме іншою. Далі справа за руками. Виконай вправу кілька разів, чергуючи напрям. І уявляй, що разом із рухами ти поступово струшуєш із себе увесь негатив, який ти накопичив. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут. Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу. За Дніпро і Станіславські кручі. За Аюдаг і кожен зрешетований дах. За кожен рубець. За Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. 8 бригад – одна ціль – остаточно знищити ворога. Щастю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє. Воїни гвардії наступу, що неодноразово проявили себе у бою. Я про всіх пам'ятаю, зроблю все для того, щоб люди звідти вийшли з честю, з гідністю. Вже обрали свій напрямок звільнення України. Якщо ми сьогодні не піднімемося, то завтра буде дуже важко. Валерій Падитель, бригада Держприкордонної служби «Сталевий кордон». Сьогодні о 19:30. Вітаємо! Це марафон. Єдині новини. Для вас працює команда телеканалу Рада. Щовечора о 20-й. Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Дивіться підсумковий випуск єдиних новин. Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні. Головні події, висновки та прогнози. Вмикайте єдині новини, аби бути в курсі головного. Не пропустіть вже сьогодні. Підготувати до бою. Їх база хоч і в тилу, але робота надважлива на передовій. Як ремонтний батальйон рятує пошкоджену техніку ЗСУ на Харківщині. Нові дах, вікна і стіни. Ірпінські ОСББ відновлюють після атак ворожої артилерії за кошти ЄС. Скільки будинків отримали нове життя та в яких регіонах діє програма? На черзі після танків. Британія навчатиме українських пілотів керувати сучасними винищувачами. Які бойові літаки може отримати Україна? Та хто з країн-партнерів вже готовий розпочати переговори про надання? Їхав з війни на руках у військового, став зіркою Інстаграму. Історія кота Тома, якого прихистили у столиці після важких боїв у Бахмуті. Як вусатий став брендом волонтерської ініціативи. Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо. Єдині новини. Головне сьогодні о 20-й. У Туреччині українські рятувальники деблокували тіла 26 осіб, розібрали 107 завалів та обстежили 340 зруйнованих будівель. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. У місті Антакія рятувальники не полишають надії знайти живих. Перевіряють кожен пошкоджений або зруйнований будинок у секторах своєї відповідальності. Застосовують чуттєві прибори геофон та телескопічні камери, щоб почути та побачити там, де людина не може цього зробити. Окрім сучасних приладів, допомагають фахівцям спеціально навчені службові собаки. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України із надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту, з нами на зв'язку. Вітаємо вас і дякуємо вам за вашу роботу, пане Олександре. Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Власне, зведений загін ДСНС України працює на місці землетрусу в Туреччині. Було обстежено 224 зруйновані будівлі, споруди, розібрано 94 завали. Який на вашій ділянці обсяг робіт взагалі? Можете це описати? Трошки поправлю, у нас 389 уже станом вже на цей час. Обстежено будівель і 114 завалів розібрано. Зокрема, сьогодні ми витягли з-під завалів 12 тіл людей, а якщо брати з початку робіт, то це 34 тіла людини ми витягнули з-під уламків. Так, знову зависає зв'язок. Так, ми чуємо вас, пане Олександре. Продовжуйте. І 7 людей отримали кваліфіковану допомогу від наших медиків, які входять в наш зведений загін ДСНС. Щодо ділянок, вони бувають у нас різні. Ми проводимо наради разом з координаційним центром системи Інсарах UCC. Цей центр координує всі рятувальні команди всіх країн, які працюють на нашому секторі. Далі ми отримуємо завдання. Це може бути сектор повністю зруйнований, а може частково, а може ще менш зруйнований. В залежності від того, які ми завдання отримуємо, відповідно і таку роботу і проводимо. Зокрема, здебільшого, яку роботу проводимо? Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, коли стається подібне, а є певні норми для ДСНСників, безпосередньо норми часу пошукових робіт, норми часу, виходячи з кожного квадратного метра? Ні, таких норм немає, тому що кожен випадок він є індивідуальним. Ми можемо витратити, наприклад, 5 годин, 10 годин на порятунок декількох людей, а можемо врятувати їх за годину. Немає, це не нормована така специфіка, тому що є різні руйнування, є різний ґрунт, різні підходи до робіт, тому норм тут, звичайно, бути не може. Скажіть, будь ласка, а ту техніку, яку українська ДСНС повезла з собою, якщо раптом вам знадобиться якась додаткова техніка, ви можете звернутися по місцю, чи вона вже вся задіяна, і кожна країна вона працює виключно на своїй техніці? Дивіться, ми взяли з собою 16 одиниць техніки. Зокрема, це спеціалізовані рятувальні автомобілі легкого та важкого типу. Навіть працюють автомобілі з маніпуляторами, такими невеличкими кранами, які допомагають розбирати завали. Щодо забезпечення техніки турецькою стороною, то, звичайно, у них вся техніка, фактично вся техніка, у них зараз задіяна на розбиранні завалів. Дуже багато працюють турецьких рятувальників, ми з ними теж взаємодіємо, і керівництво загону буквально вчора-позавчора зустрічалося з керівництвом АФАТ, це директорат надзвичайних ситуацій в Туреччині, і для того, щоб чітко визначити нашу взаємодію разом з турецькими рятувальниками, яким чином ми співпрацюємо з місцевим населенням і вдосконалювати нашу роботу сумісно. Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо за вашу роботу, за те, що інформуєте. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту з Туреччини, був з нами на зв'язку. Ну, зараз у нас є прекрасна нагода поспілкуватися із Віктором Цаплєвим, українцем, який перебуває у Туреччині. Вікторе, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, власне, в якому зараз ви стані перебуваєте, як переживаєте цю жахливу трагедію? І хотілося б, щоб коротенько розповіли, наскільки почастилися випадки мародерства в Туреччині, тому що кадри розлітаються по всьому світу, як правоохоронці, як турки жорстоко наказують цих мародерів. Добрий вечір. Так, але, власне, мене, мою родину не коснулося цей землетрус, тому що ми мешкаємо Так, на щастя. Але ми мешкаємо в Анталії, то у нас нічого такого не було. То трохи потрусило 2 райони тут у місті і все. Тобто
весь цей жах, він від нас десь на відстані 800-900 кілометрів. Що з приводу мародерів, так, то є такі випадки, але я на власну очі не бачив цього. Також всі ці кадри у нас є також у соцмережах, в новинах. Я так вважаю, що дійсно таке є, тому що, на жаль, люди не всі порядні і в таку лиху годину не всі розуміють, що треба допомагати, а не красти та робити щось погане. Вікторе, цікаво зараз спостерігати за тим, як буквально при перетині кордону хапають турецькі правоохоронці тих, хто був дотичним до побудови цих будинків, які зруйновані землетрусом. Тобто, ясно, що їх не звинувачують напряму, але їх вже активно затримують. І наскільки мені відомо з турецьких ЗМІ, це десь до сотні, чи можливо кілька навіть сотень людей в цьому переліку. Тобто турецьке правосуддя серйозно візьметься за... Росіяни шукають найманців серед кримчан. 1200 в'язнів з окупованого півострова завербували до ПВК «Вагнер», повідомили у Генеральному штабі. З початку лютого їх кидають у найкривавіші бої. Російське окупаційне керівництво розцінює завсідників кримських в'язниць передусім як мобілізаційний резерв і швидке поповнення великих втрат. Цивільним до Бахмута зась. Від сьогодні до міста можна лише за спецперепустками. Це стосується, зокрема, журналістів і волонтерів, уточнюють у військовій адміністрації Донеччини. Це пояснюють вилазками російських диверсантів, а відтак і небезпекою для цивільних. Сам Бахмут і його околиці залишаються найгарячішою ділянкою фронту. А артилерія не затихає ні на мить, як не припиняються і ворожі штурми. У Генеральному штабі повідомили, що українські оборонці відбили чергові спроби наступу біля Бахмута та Кремінної. Намагалися потикатися на Харківщині та Запоріжжі, але дістали вогню від оборонців і забралися геть. Для посилення контрдиверсійних заходів на тимчасово зайнятих територіях Херсонської області противник направив туди близько 200 військовослужбовців Росгвардії. Їх розселили на території бази відпочинку «Чайка» у населеному пункті Лазурне. А для безпеки окупантів у селищі обмежено пересування місцевих жителів. Сутичка через українські автономери сталася в окупованому Сімферополі. З місцевої кальянної на перекур вийшли 5 хлопців. Вони розташувалися біля стіни, декорованої українськими державними автономерами, чим привернули увагу групи молодиків, що тинялися поруч. Ті були вбрані в камуфляж, деякі ховали обличчя під балаклавами. Недовго думаючи, накинулись на відвідувачів з кулаками, закидаючи їм підтримку України. Колотнечу зафільмувала камера спостереження. Видно, як молодики розмахують руками і ногами, а найзатятіший з них постійно шукає можливість штовхнути гостей закладу у спину, цілком в дусі поборників руського міра. Спроби очевидців розборонити бійку виявилися марними. Нападники зайшли до кальянної та стали вимагати документи і погрожувати стріляниною за відмову. Невдовзі вони забралися, а 4 постраждалих звернулися до лікарів. Однак заяв про побої до окупаційних поліціянтів не подали. Подяка за підтримку України та сусідська солідарність. У Меджлісі кримськотатарського народу оголосили всеукраїнську акцію «Добрий сусід – найближча родина». В офісі представницького органу збиратимуть гуманітарну допомогу для турецького народу, який постраждав після руйнівних землетрусів минулого тижня. Катастрофа століття забрала життя щонайменше 30 тисяч турків. Постраждалі регіони потребують часами простих речей, каже очільник
очільник Меджлісу Рефат Чубаров. Йдеться про одяг для дорослих і дітей, ковдри, засоби гігієни та інше. На будь-яку допомогу в офісі Меджлісу очікуватимуть упродовж місяця до 13 березня. Розраховують також на підтримку підприємців. І хоч Україна потерпає від російської агресії, але не має забувати про близьких сусідів, вважає Чубаров. Ми іноді майже доброго сусіда можемо поставити вище, ніж просто родича, бо добрий сусід – це все, він завжди приходить на допомогу. Турки прийшли нам на допомогу найстрашні часи, перші дні широкомасштабного вторгнення, саме Байрактари багато в чому допомогли мужнім українським військовослужбовцям зупинити ворога і погнати його вже від Києва. Зараз турки в складній ситуації, ті, які місцевості, де відбувся землетрус. І це буде з нашого боку дуже шляхетно, ми це зробимо. Щедрий внесок у перемогу над рашизмом. Данія передала Україні всі самохідні гаубиці «Цезар», які мала на озброєнні. Про це повідомили у вітчизняному міністерстві оборони. Йдеться про 19 САУ французького виробництва, які уряд Данії вирішив передати наприкінці січня. На додачу наші збройні сили матимуть програму навчання для військових. Нещодавно міністр оборони Франції казав, що українське військо має 18 самохідних гаубиць «Цезар», з яких одна потребує серйозного ремонту. Відтак, разом з 19 «Цезарями» від Данії їхня кількість зростає до 37. Ба більше, ще 12 САУ очікуються від Франції. Вони неабияк допомогли в обороні навесні минулого року. Зокрема, «Цезарями» вибивали росіян з острова Зміїний у червні. Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю, в эфире «Бугунь». И я рада представить гостя, это Асан Исинаджиев, боец и медик полка «Азов». Селям алейкум. Селям алейкум, Гусам. Селям алейкум, Джамат. Мы так тебя ждали. Как ты? Я реабилитируюсь, сейчас прохожу курс лечения, пытаюсь прийти обратно в строй. Давай для начала мы скажем нашим зрителям, что все вопросы, которые мы сегодня будем озвучивать в этом интервью, мы с тобой проговорили. И это важно для того, чтобы не навредить ни в коем случае тем украинским героям, которые все еще находятся в плену. И именно поэтому мы не будем затрагивать вот тот период, когда ты непосредственно находился в плену у российских оккупантов. Все правильно? Да. Еще давай скажем нашим зрителям, что мы с тобой знакомы давно. Мы с тобой знакомы с 2015 года, с гражданской блокады Крыма. Также мы с тобой не раз выходили в прямые эфиры. И непосредственно, когда ты уже находился в Азовстале, посредством АТР ты обращался к президенту Турецкой Республики Реджепу Таипу Эрдогану для осуществления операции «Экстракшн» и вашего освобождения, а также гражданских, которые находились вместе с вами. Сегодня не помню, какой день войны, люди умирают, кто-то от пуль, от голода, раненые умирают в агонии от недостатка медикаментов и ужасных условий. У нас нет времени, я не знаю, есть ли у меня завтра. Я крымский татарин, потомок гиреев, мусульманин. До вторжения получил медицинское образование. Сейчас оказываю медицинскую помощь раненым на Азовстале. До войны я никогда не видел смерти. Работал на скорой помощи, всегда, чем мог, помогал людям. Но тут мне больно смотреть, когда люди умирают на руках просто из-за недостатка антибиотиков. В 2022 году от гнойных ран. Нас постоянно обстреливают с воздуха, моря и земли. Умоляю вас произвести процедуру вывода всех людей, в том числе и военных, с территории Азовстали. Остановите этот кошмар. Всего в 263 километрах от вас через море уничтожали людей, которые всего лишь защищают свою землю, женщин и детей. Мы ни на кого не нападали. Вы сами знаете на примере своей истории, как оно, когда твою землю хотят забрать, а людей убить.
Турция и Украина всегда поддерживали тесные отношения и друг друга поддерживали. Вы, ваша страна, имеете большой вес в политике нашего региона. Мы не знаем, кому уже писать и кому обращаться. Поэтому обращаюсь к вам. Я верю искренне в то, что Всевышний не оставит наши благие дела, и вы поможете нам. Верю в то, что зачтется каждому, кто будет участвовать в этом. Ну, и я бы хотела начать с простого вопроса. Как ты себя сейчас чувствуешь? Проходишь ли ты лечение? Как вообще твое здоровье? На данный момент состояние здоровья удовлетворительное. Прохожу лечение, за нами смотрят врачи. Полное обследование происходит всего организма. Вытаскиваем мелкие осколочки, которые есть. Залечиваем последствия ехо, которые мы получили в Мариуполе. В целом все идет по плану, и все идет хорошо. То есть как проходит твой день? Ты каждый день ездишь к врачу или как? У нас обследование, когда вот назначают МРТ, КТ, капельницы постоянные, чтобы убрать последствия от контузии, акубаротравмы, которые есть. Киевский центр, институт реабилитации, где мы постоянно проходим реабилитацию, разминаемся и приводим свое физическое состояние в норму. Ну и по записям к врачам, у кого какие есть проблемы, к ним и ездим. Стоматология, невропатологи, хирурги, у каждого свое. А есть понимание, вот какой период еще будет длиться реабилитация? Ну, у каждого он происходит по-своему. У каждого свой характер ранений, свой характер заболеваний. Не готов сказать по поводу каждого, даже не готов сказать по поводу себя, так как лечение имеет разные аспекты. Некоторые вещи лечатся долго, некоторые вещи могут лечиться практически всю жизнь. Некоторые вещи, вот, допустим, как зубы, их можно достаточно быстро решить. То есть там поставить где-то пломбу, где-то вырвать зуб, где-то его поставить зуб. Это относительно быстро. Проблемы с коленями, проблемы с желудочно-кишечным трактом, сердечно-сосудистые заболевания, их немного дольше. Ну, по времени не готов сориентировать. Кто-то встает в строй за месяц-полтора, кто-то становится в строй полгода, год. А расскажи вот о себе. Нас сейчас смотрит наш народ, крымстарский народ, который находится в оккупации. И когда ты находился в плену, находился в Азовстале, мы очень сильно за тебя переживали. Каждый раз, когда поступали сообщения о том, что произошел очередной обмен пленными, и позже офис президента выкладывал фотографии и видео освобожденных наших героев, мы всматривались в лица каждого освобожденного украинского военного в надежде узнать тебя. Крымского татарина Асана, который находился в Азовстале, воевал и лечил. И мы очень расстраивались, когда тебя не видели. И вот, наконец, ты с нами, мы очень рады этому. И поэтому мы хотим узнать тебя ближе. Ты родился в Крыму, где? Расскажи. Родился в Херсонской области, город Геническ. Учился до 9 класса в гимназии. Потом перевелся в город Симферополь, в учебно-воспитательный комплекс медико-биологический лицей, который при университете Георгиевском медицинском, так как вся семья медики, и мое будущее также было предначертано стать врачом. Жил в Симферополе с 2012 года по 2014. Да. Ты в Крыму учился? Да, в Симферополе. Поступал в Георгиевского на лечебный факультет. Но в тот момент, когда должен был вот готовиться и поступать в университет, началась русская весна, события русской весны, и мне пришлось скоропостижно покинуть Крым. Ну, с твоим характером наверняка в 2014 году находиться в Крыму было опасно. Небезопасно. Да, во время оккупации. Потом надо было, чтобы не терять время, я поступил в Геническое медицинское училище, где получил образование фельдшера. После чего вот уже пошел работать непосредственно по специальности. И как долго ты проработал фельдшером? И в Херсонской области, правильно? Да. Я поступил в 2014 году. В 2014 году я поступил
на фельдшера, учился, параллельно я практиковался, так как вся семья давала мне на это возможности практиковаться постоянно. Ну, как и любой медик, студент, постоянно пытается где-то практиковаться. Ты на скорой ездил? Да, в 2016 году закончил и по госпрактике проработал полгода на скорой помощи. А когда ты уже официально вступил в ряды вооруженных сил Украины? В 2016 году, в сентябре, август или сентябрь 2016 года я подписал контракт с Державной прикордонной службой Украины, и там уже был фельдшером. Стоял на КПВ «Чонгар», где оказывал медицинскую помощь военнослужащим, прикордонникам и гражданскому населению, которое требовало медицинской помощи непосредственно на самом пути пропуска, так как эти случаи имели место быть в летнее время, когда давление у всех шкалило. Такое вот. А вот расскажи, как ты решил идти в ВСУ? Как ты принимал это решение? Почему ты решил идти воевать? В стране война, которая началась еще в 2014 году. Гибли люди, как мирное население, так и непосредственно парни, которые пошли воевать. Ряд людей можно спасти, и я хотел быть нужным, спасать жизни, спасать людей. Для этого, в принципе, я и учился. Решение было просто. В стране война, парни умирают. Надо им помогать, надо им спасать. Пошел служить. Все просто. Кровь играла. Дальше, после КПВ «Чонгар», первый твой бой был где? Когда я поступил на службу в Державную прикордонную службу Украины, я написал рапорт на перевод в зону АТО. На тот момент была антитеррористическая операция. Меня через короткое время привели в Краматорский пограничный отряд, где поставили фельдшером в противотанковую заставу. В составе противотанковой заставы мы поехали на пункт пропуска Майорск охранять КПВ. Ну, у данного подразделения есть своя задача. И нам дали участок первой линии, где, собственно говоря, и был принят первый бой. Как первый бой, это перестрелка была с минометами, со ствольной артиллерией и стрелковкой. Ну, первый бой я, грубо говоря, принял там. Позже меня перекинули, подразделение наше перенесли на Маринку, вблизи населенного пункта Александровка. Это под Донецком, Александровский район, Петровский район, извиняюсь. Где также перестреливались. Ну и там непосредственно были уже и раненые, и гражданское население было ранено вследствие обстрелов. И там уже боевые травмы первые, которые я оказывал помощь, была на Маринке. Там, когда мирное население посекло осколками. А в Мариуполе ты был до широкомасштабного вторжения? Да, в 2018 году меня перевели в отряд морской охраны, 23-й загін морской охраны Державной прикордонной службы Украины, где я служил до 2018 года. Потом контракт закончился, и парни с Азова подошли и сказали: давай пойдешь к нам, у нас веселее. А ты что? Я такой, я познакомился с парнем, Сашей Гаус. Он меня ввел в курс дела, он мне объяснил, что вот, смотри, у нас есть такое, у нас есть такое и такое. Показал по какой физической, так и психологической. Ну, к психологической и физической основам мы непременно вернемся. Давай тогда обсудим 24 февраля 2022 год. Россия начинает широкомасштабное вторжение в нашу страну. Где ты находился в этот момент? Как ты узнал о том, что Россия объявила нам войну? В 20-х числах февраля 2022 года, я помню, мы подразделением смотрели видео Владимира Путина, которое он давал, что там признание независимости ЛДНР. Это в Мариуполе вы уже находились? На тот момент я находился в населенном пункте Урзов, где базировался 2-й батальон полка Азов.
Мы смотрели там это видео, такие, да, ну будет или не будет. Еще спорили. 23 числа мой экипаж, меня поставили старшим экипажем медицинского, отправили в населенный пункт Ялта, где мы ожидали пункт сосредоточения сил. Мы стояли там в ожидании, то есть будет что-то или не будет. 24 числа в 3 часа утра нам сказали, что походу началось. Мы смотрели еще в Ютубе видео, прямая трансляция, где Владимир Путин говорит, что все, война начинается. Мы слышим первые разрывы ракет, были удары в сторону ПВО Мариуполя, и мы понимаем, что началось. Я этот момент встречал на капоте машины, потому что я до упора не верил в то, что война начнется. Я думал, что это пройдет просто как обычная угроза. Мы посидим там до обеда и вернемся обратно на базу. А после заявления о том, что не стреляйте по самолету, пока он первый не начнет огонь, мы такие, какой самолет? И тогда мы поняли, что это уже война. Расскажи вот все, что ты можешь рассказать о Мариуполе на тот момент, как все начиналось, как происходило наступление России, что вы делали в этот момент. 24 числа, когда началось вторжение, мы стояли на населенном пункте Ялта, это начало Белосарайской косы. Оттуда мой экипаж переместили на Мариуполь через Мангуш, мы заехали в Марик. Стояли в Приморском районе, так как мы ожидали наступления сил с крымского направления. У нас была информация о том, что со стороны Крыма они проходят маршем практически, крайне быстро. Готовились их встречать. Первые раненые у нас появились среди гражданского населения в первых числах марта, когда город был уже взят в кольцо, полукольцо, тактическое окружение. Сначала мы возили гражданских раненых в городские больницы. Потом, когда противник уже непосредственно поступил к городу, когда они уже прошли Мангуш и выставили свою артиллерию, начались бои. Возили до момента, пока не разбомбили госпиталь, который находился на Нептуне. Мы возили сначала туда раненых, если мы говорим про военных. Разбомбили госпиталь на Нептуне, мы начали их возить на территорию Азовстали, куда весь медицинский персонал был вывезен. По поводу города мы... То есть твоя задача заключалась в том, что ты с экипажем выезжаешь к 300-м, оказываешь первую медицинскую помощь и вывозишь их в госпиталь. Если образуется раненый в красной зоне на нуле, его побратимы его вытаскивают в так называемую желтую зону, зону условного прикрытия. Там бойцы уже оказывают первую домедицинскую помощь, и мы назначаем точку встречи, куда подъедет медэвак, уже непосредственно я с ребятами, куда мы подъезжаем, перехватываем раненого, он уже с первой домедицинской помощью. У нас все бойцы обладают знаниями. В машине начинается первичная стабилизация. Что можно сделать, то мы и делаем, и везем до госпиталя. В госпитале уже мы привозим, там перекладываем. Если нужна какая-то помощь непосредственно в самом госпитале, я бывало время оставался, так как был обстрел, и надо помощь, что-то делали. А так стабилизация в экипаже. А что чувствует человек, когда он оказывается в кольце, когда со всех сторон наступает враг? Потому что я так понимаю, что в Мариуполе понятия «тыл» не было. Ну, сначала в это лично я не верил, то, что мы в окружении. Потом, когда у нас прекратилась сухопутная эвакуация раненых, страха не знаю. Страх был, но скорее не страх. Скорее легкая растерянность, потому что раненые накапливаются и накапливаются. А
замены, либо их вывоз. Такого нету. Да и постепенно приходит понимание того, что медикаменты заканчиваются, и когда-то они закончатся. Боеприпасы когда-то они закончатся. Надежда, скорее, больше просыпалась в тот момент, но понимание того, что вот все, мы в кольце, такого нет. Потому что с первых дней мы понимали, что да ладно, нас спасут, мы прорвем кольцо. Не было такого, что там страх какой-то сильный. Страх присутствовал, но не доминировал. А гражданское население как реагировало на все процессы? Были ли у вас возможности общаться с мариупольцами? Что они говорили? До 15 апреля полк стоял, полк и другие подразделения стояли на правом берегу и на левом берегу. Гражданские постоянно к нам приходили, они с нашей стороны искали защиты. Вот, к примеру, когда мы стояли, медицинское подразделение, когда на момент обороны стояли мы в 3057, к нам привозили гражданские, к нам привозили раненых своих. То есть, если был какой-то обстрел, они, как правило, равняли квартал за кварталом, где они не могли пройти, они этот квартал просто слаживали. С танков, с авиации, со всего. И гражданских привозили. Они не везли их к противнику нашему. Они все ехали к нам. Как сейчас помню девочку одну, имя ее, если не ошибаюсь, Диана. Они проходили через 2 квартала, чтобы прийти к нам на территорию воинской части на 3057, чтобы вытащить ей осколок с головы. Мы зашивали, и она еще, помню, говорила, что вот, я там стану некрасивая. Почему? За что? Я ее, помню, еще успокаивал, что интересно, кстати, ее судьба. К нам мы шли. Маленькая девочка была? 14-16 лет. 14-16 лет, осколочное ранение мягких тканей. Ну, осколок тогда не зашел, и, черепная коробка целая. По кости по-любому оно как задело, но это такое. 14-16 лет. Они через 2 квартала к нам пошли за медицинской помощью, не к ним. Потом они находились в упоре возле армии РФ. Но все равно пошли к нам. То есть это показатель того, кому население более доверяло, на мой взгляд. Да, это, кстати, был мой следующий вопрос, потому что я не раз слышала о том, что, в том числе от военных, которые говорили, что какая-то часть населения Мариуполя, она была пророссийская, какая-то проукраинская. Ты что-то подобное ощущал? В Мариуполе я находился чуть более 3 лет, и за все это время могу сказать, что 90%, более 90% населения, оно проукраинское. 10%, скорее всего, это будут люди, которые старшего возраста, которые выросли в Советском Союзе, либо просто у них были промыты мозги, и они были податливы пропаганде, которая навеивает Российская Федерация. Но ярых пророссийских взглядов я никогда не видел. Я видел нейтральное отношение к войне, к Российской Федерации, к Украине, но чаще всего я видел проукраинское. По крайней мере, население возрастом до 35 лет, оно в большем своем числе проукраинское. Пророссийского я толком там его не встречал. Россия буквально за 2-3 месяца практически уничтожила Мариуполь своими бомбардировками. И публиковались данные местного морга, если не ошибаюсь, там цифра варьировалась от 75 до 80 тысяч жертв среди мирного населения. Как ты думаешь, эта цифра, это правда или все-таки больше жертв в Мариуполе? Количество жертв от Второй мировой войны до сих пор неизвестно. В Мариуполе у них был полевой крематорий, который находился, если не ошибаюсь, в районе Старого Крыма. Количество жертв
я думаю, более. По городу, когда мы передвигались, практически в каждом дворике было кладбище, практически в каждом. Когда машина заезжает во дворик, чтобы встретить раненого, я выбегал и крайне часто, практически постоянно видел, что просто обычные кресты на детской площадке с надписью «Тут похоронен». Мертвого гражданского населения было крайне много. Крайне много. Здания... Они складывали здания, в подвалах которых находились мирное население. Тот же самый драмтеатр. Там было крайне много людей в обычных этажках. Я знаю некоторые бункера, в которых было более сотни людей. Мы возили им продовольствие, мы им возили медикаменты в самом начале войны. Это когда еще доступ к Мариуполю был открыт, и вы могли получить? Нет, это уже когда мы были в Кольце. Ага. И через какое-то время, я помню, приезжаю на ту точку, а здание уже сложено. И судьба этих людей неизвестна. Не готов сказать, но мне кажется, что это больше число. Расскажи, как вы попали на Азовсталь? Лично я попал на территорию завода в первых числах апреля во время эвакуации. У нас было 4 раненых. Мы экипажем выехали с центра города на территорию завода, где попали в засаду на мосту. Там было очень много прилетов от авиационных бомб, и машина переднеприводная, она передними колесами встала на пузо и не смогла далее двигаться. Мы выбежали вместе с водителем. На тот момент у меня водителем был «Тайфун». Взяли одного лежачего раненого, 3 других раненых, они были ходячие. И мы побежали под минометным огнем на территорию завода. Машину уничтожили. Туда прилетела мина. Машины не стало. Хорошая машина была. Мы забежали на территорию завода, донесли раненых до бункера, там, где были медики, там, где были врачи. Мы получили новую машину, нам выдали. Начали на ней выдвигаться в обратную сторону, в сторону центра, где снова попали на том же самом мосту в ту же самую артиллерийскую засаду. Перед нами в тот момент выехала гражданская машина, когда мы заезжали на мост. И в эту гражданскую машину попало, я не знаю, это либо 122 миллиметра, либо 152 миллиметра. Стволка попала. От машины ничего не осталось. «Тайфун» резко сдал назад. Мы зашли на пост-остров, где спрятались от обстрела. Потом сказали, что машина закончилась. Я вместе с парнями начали передвижение в сторону завода. По нам еще самолетик отработал. Мы отлетели немного в воздухе. И так вот мы и остались на заводе, так как транспорт наш был уничтоженный. Меня перекинули на бункер с медиками, и я там уже начал оказывать медпомощь и эвакуацию. Ты, когда находился в Азовстале, опубликовал фотографию. Ты был в окровавленных перчатках, и ты изобразил сердечко. Да. И ты написал: «Передайте моей маме слова, я увидел столько боли, но не сломаюсь никогда». Расскажи об этом. Да, я помню тот день. Это было в 20-х числах апреля, 15-20 число апреля. В том моменте у нас в этот период было очень много раненых, крайне много раненых было. Была переправа, это когда гарнизон с правого берега передвигался на территорию Азовстали. В тот день, в те дни количество раненых вот так вот где-то 100 в день точно было. Ребята из 555-го военно-медицинского госпиталя, я не знаю, как смогли это хирурги, потому что такое количество раненых прооперировать, стабилизировать, это прям уровень, на мой взгляд.
оно немного ломает психологически от того, что ты видишь, как люди быстро заканчиваются, качество. То есть когда не количество, а когда качество, когда парни, с которыми ты вместе тренировался на полигоне, где-то бегал по Мариуполю, с которыми много общего, они вот просто вытекают кровью, и ты понимаешь, что вот в данных реалиях, скорее всего, путь этого человека закончится, так как мы в окружении, подвоза и вывоза раненых нет, и вы просто сидите и ждете. Оказывается, оно ломает психологически, в том плане, что люди не бесконечные, да и с каждым потерянным человеком мы теряем какой-то определенный участок, который мог бы быть защищенным. Меньше людей, меньше территории можно держать. То есть как вот проходил твой день в Азовстале? Вам приходит сообщение, что нужно выходить на промзону или на определенную точку, там забрать раненых, госпитализировать, привести, стабилизировать. Расскажи об этом. Ну, конкретно мой день как происходил? Мы находились в укрытии, так называемые бункеры, ну, это укрытие. У нас есть первый, второй номер по медэваку, и есть группа ребят, группа медэвака, которые помогают носить раненых. Кто-то из нас постоянно находится дежурный на рации. Как правило, этот человек находился на КСП, на командном пункте, чтобы не тратить заряд станции, так как заряжались мы от генераторов, и зарядку надо было экономить. Если поступала команда, что есть раненый, человек, который дежурный, он поднимает первого либо второго номера, то есть если это непосредственно я, то я поднимал своего напарника, форта. Мы просыпались, одевались, договаривались с подразделением, у которого есть раненый, точку встречи, где мы можем безопасно забрать раненого, и бежали на точку, где, получается, выбегали из самого бункера, по укрытиям доходили до условно безопасного места. Там безопасных мест, конечно, не было. Заходили в какой-то туннель, оказывали стабилизацию, и оттуда уже начинали нести на бункер. То есть с одной точки место встречи, и с места встречи еще на бункер, а на железяку, это госпиталь. А с железяки уже непосредственно обратно к себе в укрытие, обратно в дежурный режим. А как вы лечили людей и чем вы лечили людей? Это же... Я, конечно, дилетант в медицинских вопросах в принципе, но я так понимаю, что для того, чтобы оперировать, хирургия и так далее, для этого нужно стерильное место, стерильное помещение. А если мы говорим о бункере, то о какой стерильности вообще может идти речь? Как происходили вот эти все процессы? В Мариуполе за время Мариупольской кампании понятие стерильности немного отошло в сторону. На тот момент в стране все были заинтересованы коронавирусом, и благо было очень много закуплено АХД. Это что? АХДшка – антисептик для рук. Ага. Этого антисептика было крайне много на территории Азовстали, да и в принципе по городу, в военных частях было его крайне много. По поводу медикаментов, когда мы выходили с Урзуфа, часть медикаментов была взята, багаж. Когда мы находились на территории воинской части 357, оттуда были взяты ряд медикаментов. Ну и ребята, которые с 555-го госпиталя, они также с собой брали. Ну, стерильность как? Те же самые скальпеля обрабатывались с помощью антисептиков и огня. Это медики поймут, как это делать. Лекарства, обезболы, обезболивающие какие-то. Анестезия? Анестезия – это ампулированные препараты. Там была больше инъекционка под вопросом, такие как физрастворы, там глюкозы. Вот оно имело свое заканчиваться. Первое время
курсы лечения были расписаны как полагается, а потом уже оно все уходило по приоритетам. Как распределялись приоритеты? Есть 2 раненых, условно. Один красный, второй желтый. Если человека... Вот 2 человека, одному очень больно, а второму прям очень-очень больно. Если дать первому человеку обезболивающее, то у него боль пропадет, но у второго крайняя боль сохранится. Вот тут моральный уже выбор, кому давать обезболивающее. Как правило, выравнивали. То есть, чтобы снизить крайне сильную боль, так как это крики, это дискомфорт, этот человек не может уснуть, то давали им. По поводу анестезиологии, сохранялась она только для операций. Под конец уже ряд операций вот в последние дни было практически без анестезии. То есть, если ампутация конечности, то в крайние дни, я помню, была ампутация кисти у одного парня, то ему это делали практически под местной анестезией, потому что полного не было наркоза уже. По поводу перевязочного материала, бинты тоже имели свойство заканчиваться. То, что было набрано, то было набрано. Ряд медикаментов нам подвозили на вертолетах. То есть, когда вертолеты подлетали с добровольцами, они брали с собой полезный груз. Там было противотанковое вооружение, были еще коробки с медикаментами, где нам докидывали крайне необходимые вещи. Это антибиотики, которые крайне быстро заканчивались, анестезиология и бинты. Когда бинты закончились, пошли в ход ветоши, тряпки, которые просто были прокипяченные в кипятке, либо выстираны с помощью того же самого ХД. Ну и ими начинали уже тампонировать раны, перевязывать. Бетадин – это такой раствор повидинидида. Когда он закончился, то мы уже делали с помощью йода и хлоргексидина раствор. Пытались найти вот эту вот концентрацию, чтобы его хоть как-то заменить. Импровизация во всем было. Мы в этот период общались с военными из Азовстали. Мы с тобой выходили в прямой эфир, выходили с командирами полка Азов. Мы не раз общались с Святославом Паламаром. И он мне тогда сказал такую вещь, вот пока я его интервьюировала. Он сказал, что вот пока мы с вами сейчас здесь в прямом эфире, вероятнее всего погибнет несколько человек. И так каждый день, каждые 10, 20, 30 минут. Была ли возможность хоронить побратимов? Во время Мариупольской кампании, да. Когда убивали, погибали побратимы, то были кладбища, мы их на кладбище хранили, отмечали эти точки, сохраняли геолокации, чтобы на момент, когда все вернется обратно под контроль Украины, чтобы достойно передать тело, либо его остатки его близким. Когда это была территория Азовстали, не всегда была возможность даже забрать тело бойцов, так как огонь противника он не позволял безопасно его оттащить. У нас были рефрижераторы, место, куда мы переносили тело бойцов и складировали. Там были условия. Там все работало на генераторах, и тела плюс-минус нормально сохранялись. Но в один момент туда прилетела авиабомба, и все было нарушено. Ребята, которые находились непосредственно возле рефрижератора, вообще под огнем пошли собирать остатки ребят, остатки тел под огнем, чтобы обратно их собрать. Это достойный поступок, на мой взгляд. Это жесткий поступок.
под огнем пойти собирать. Как ты в таких условиях сохранял здравый рассудок? Вот как твоя психика это все воспринимала эмоционально? Мой водитель Форд, в Форте Давид, который вот погиб 26 апреля, вот он меня все время успокаивал. У меня были нервы. Он меня постоянно успокаивал, говорит, представь, что это все сон. Представь, что это все сон, это все неправда, это все пройдет. Как сохранять, да, не знаю. Человек, который выбирает путь военного, должен понимать, что он должен быть готов ко всем невзгодам. К такому никогда не приготовишься, на мой взгляд. В какой-то момент ты просто начинаешь делать свою работу, не думая ни о чем. Полагаю, что вот именно этот способ меня спас, чтобы не поехать крышей. Когда ты забываешь о том, что ты в окружении, когда ты забываешь о том, что вы закрыты на заводе, просто начинаешь молча делать свою работу. Если не думать о том, что происходит, то, что ваши дни, скорее всего, скоро закончатся, если об этом не думать, это как-то морально легче переносится. Просто молча делаешь свою работу. Тогда нет страха авиации, тогда нет страха перестрелки. Страх он есть, но он не в такой силе выступает. Как-то так. А что вы чувствовали, когда вы получили сообщение о том, что с Днепра к вам приехали медики, если не ошибаюсь, на вертолетах, да, приехали военные медики? Я помню как ты узнал это? Я помню тот день, они прилетели тогда на территорию порта, их там высадили. Я в тот момент находился в подвале, и их привезли на тот подвал в Тарце-Приморье. Я увидел их, когда они зашли выпить кофе. Я на них посмотрел, говорю, а вы вообще кто? Они сказали, мы медики, мы приехали вам помогать, все будет хорошо. Не беспокойтесь, вы еще не понимаете, кто к вам попал. На что вот Давид тогда ответил, вы еще не понимаете, кто из вас попал. Мы их тогда встретили. В тот момент прилетело 2 хирурга. 1 нейрохирург и анестезиолог, нейрохирург, хирург, еще хирург и медсестра Наталья Григорьевна. Да. Мы с ними начали общаться, вот как вообще они согласились на это, понимали ли они вообще, куда они едут. Они сказали, что абсолютно полностью понимали, отдавали себе отчет. Первый вопрос, который был задан, это понимали ли они, что на 99% это билет в один конец. Они в это не поверили и сказали, ну, мы все равно к этому готовы. В первый же день, когда они приехали, нас обстреляла ствольная артиллерия и нас обстрелял танк. Они немного растерялись, мы сказали, welcome to Мариуполь. На второй день мы их переправили уже непосредственно на их точку дислокации, куда было запланировано на бункер, там где были другие медики, на Железяку. Через 2 недели я их встретил и попытался у них узнать, как ощущения. Они в шоке были. А как часто ты думал о том, что все, это конец? Практически каждый день, если честно. Практически каждый день, потому что авиация – это страшная вещь. То, чему мы не могли противостоять, мы понимали, что вот в любой момент прилетит самолетик, скинет бомбу и либо разорвет, либо засыпет. И с этим тяжело принять это, но понимание того приходило постоянно, что какой-то день это все-таки случится, в какой-то момент. Либо стволка отработает, либо самолет прилетит, либо ракета ударит, либо снайпер, либо ДРГ, засада. Понимание этого было вот в Мариуполе, когда стоял на правом берегу. Это понимание вот было постоянно. В Азовстале оно еще чаще, чем постоянно было, потому что
находишься в укрытии, над тобой находятся 2 этажа. Мы находились либо на -2, либо на -1 этаже. Ковровая бомбардировка, либо просто авиация, и засыпет. Если не сразу засыпет, то просто те завалы будет невозможно разобрать, и от банального того, что кислород закончится, и умрешь. Хотелось, странно, конечно, звучит, но хотелось, чтобы вот если бомба будет, то чтобы сразу. Такой случай имел место быть. В один момент бункер, медицинский бункер был пробит. Они долго пытались попасть именно в бункер, сам медицинский госпиталь. В нас попала противобункерная бомба, которая пробила 3 этажа сверху. Была надстройка, она сложилась. Образовалась груда обломков с 3 этажей и плюс еще 2 этажа вниз. Тонник. Бомба пробила этажи. Она упала тогда на раненых. 3 раненых тогда скончались. Их засыпало. Других раненых мы стабилизировали. У нас находились там либо желтые, либо красные. Но благодаря вот хирургам с 555-го их было стабилизировано. Впечатление от этого максимально интересное. Просто вот так вот стоишь и смотришь, там тонник. Просто бомба. Ты понимаешь, что если она вот детонирует, там всех аннигилирует. Ну, это тонна. Такие веселые ощущения. Ну и в тот момент, вот, когда бегаешь туда-сюда, и ты видишь, что если прилетит какая-то мина в эту дырку, куда пробила бомба, то по цепной реакции все умрет. К этому, снова же, к этому невозможно подготовиться, но понимание этого было всегда. Мы каждый день в прямых эфирах, вся Украина и весь мир наблюдали за тем, как вы героически защищаете Мариуполь и противостоите российскому оккупанту. Вот хотелось бы от тебя услышать какие-то героические подвиги украинских военных, если тебе такие запомнились. Их много. Их много. Каждого не перечислить. Дерек. Парень из 3-й роты 2-го батальона. Они стояли на Приморском районе, и вместе со своим напарником они отбивали нападение целого БТГРа. Вот 2 человека. Крупное нападение с использованием пехоты, где было минимум 1 рота пехоты, где техника, это БТР и БМП. Они в течение почти суток принимали бой в 2 человека. И они выстояли. Он получил окубаротравму и осколочные ранения в области головы. Мы в тот день его отвезли на территорию 2-й городской больницы, которая находилась возле Порт-Сити, Мариуполя. И оставили его там, врачам, так как именно в этой больнице находились нейрохирурги гражданские, которые вот были специалистами вот в этой области. В какой-то момент 2-ю больницу окружили, и он, будучи раненым с травмой головы, просто переоделся в гражданскую одежду и пробил 2 кольца окружения просто с кирпичом. Он просто вышел, убрал угрозу для своей жизни с помощью кирпича и в течение 1,5 суток пробивался к союзным войскам, то есть к нам. Когда мы его увидели, мы вообще думали, что как ты вообще выжил. То есть он, будучи раненым, вернулся. Потом, через неделю, когда он отлежался уже в укрытии, он обратно вернулся в строй. Взять моего форте Давид. Места, куда вообще не стоит ехать,
он туда рвался, потому что парни раненые, парням нужна медицинская помощь. В самые такие места он всегда выезжал. Это один из тех людей, которые не боялись ехать туда. Взять была у нас девочка, Сирена, медик из медицинской службы полка Азов. Будучи девочкой, она находилась также на эвакмобиле, она находилась в экипаже на территории Азовстали. И девочка, которая ездит просто по эвакуациям. Это не каждая девочка способна это делать. А в какой момент вы решили обращаться к мировому сообществу, к Организации Объединенных Наций, и ты записывал непосредственно обращение к президенту Турции Реджепу Таyyипу Эрдогану? Как вы приняли это решение? Это было во второй половине апреля, ближе к маю, когда полностью все силы обороны Мариуполя были сконцентрированы на территории Азовстали. Я помню, туда пришел на командный центр, на командный пункт, где встретил друга Редиса, друга Тавра, друга Калину. Мы сидели на курилке, и я где-то прочитал, что в ленте Инстаграма, что есть такая процедура, как экстракшн. Первый вопрос мой был, а такое вообще было в истории или нет? Дюнкерк. Да. Мне навели этот пример, что это вот было в Дюнкерке. И я так, помню, смотрю, говорю, да давайте рискнем. Все равно либо мы умрем, либо мы это сделаем. И в 5 числах мая, после дня рождения полка, я подошел к Оресту и другу Калине, спросил, можно ли записать видео обращения к Реджепу Таyyипу Эрдогану. Они говорят, да, почему бы и нет. Ты обращался как крымский татарин. Да. Мне так и сказали, вот тем более, что твоих кровей человек. Было, как всесторонне поддержали это решение. На моей странице на тот момент уже было какое-то количество подписчиков в Инстаграме, которые вот после этого сердечка. Его, я помню, расфорсили по пабликам, и для меня это вообще стало новостью, потому что я вообще не рассчитывал, что оно куда-то там прорвется в массы, то, что я стану медийной личностью. Я никогда этого не стремился к этому. Выложили видео, записали его. Я пытался расчесаться, чтобы выглядеть красиво, так как понимал, что в какой-то момент все равно по этим репостам, благодаря людям, что в какой-то момент все-таки это попадет. И в какой-то момент он все-таки когда-то это увидит. Но я не ожидал того, что он увидит это буквально в тот же день или на следующий день. Но вот в первые дни, то, что он это увидит, я этого вообще не ожидал. Да, оно было как, или умрем, или спасемся. Ты рассчитывал на помощь? Что вас удастся вытащить и будет пробит зеленый коридор? Был такой парень, Александр Гряник, позывной Грянстер. Он мне постоянно говорил, что я верю в чудо, но не верю в счастливый конец. А я ему всегда говорил, что нужно верить в чудо и нужно верить в счастливый конец. После того, что мы пережили, не может быть такого, чтобы это все вот так вот просто закончилось. Чудо обязательно случится. На территории Азовстали не было, по крайней мере, я не встречал атеистов. Все молились, все верили, что вот скоро это все закончится. Как-то, это закончится. Либо это будет гибель, либо это будет какое-то либо спасение. Мы до упора верили в то, что эта процедура начнется, экстракшн.
Мы до упора в это верили и до упора в это надеялись. А ты допускал вариант плена? Я на это откладывал крайне мало шансов. Я более верил в саму процедуру extraction, но за плен я практически не думал, так как это страшно. А как ты узнала о том, что ваше освобождение будет через плен? Нам поступила команда, что наступает режим прекращения огня. Друг Редис добился на переговорах определенных результатов, и что наше спасение будет вот именно через определенные договоренности, что мы выживем. То вот благодаря ему все живы. Да, вот кто-то где-то находится, кого-то уже обменяли, кто-то находится в плену, но мы живы, и мы благодарны нашему командиру. Он нас спас. В принципе, сама мариупольская кампания мы бы долго не протянули, если бы не наше командование. Если бы не командование друга Редиса, если не командование его замов, которые вот их решения, их опыт, их знания, вот мы живы благодаря этому. И мы обязаны ему. Он это сделал, чтобы спасти нас, так как мы его подразделение, мы верны ему, и мы нужны стране. А как ты узнала о том, что все, плен заканчивается, и ты едешь в Украину? Или же ты узнал, что ты освобожден уже непосредственно, когда находился на подконтрольной территории Украины? Я про это абсолютно не знал. Это было на Новый год. Просто сказали с вещами на выход. Я не знал, куда. Быть может, это там этап какой-то или куда-то будут везти. Грубо говоря, вот когда мы уже подъезжали, и мы уже видели, что не в автозаке, а в автобусе едем, появилась надежда, что вот случится новогоднее чудо. Когда вот уже увидели, когда к нам в автобус зашел парень и сказал, як себе почуваєте, хлопці, у некоторых слезы пошли, мы начали все радоваться, потому что мы услышали родной язык, и тогда поняли, что вот все, сейчас уже будем дома. Потом, когда мы пересели уже в наш автобус, когда мы вышли с автобусов, я не знаю, это первые пару дней я вообще не верил в это. Я 5 дней не мог уснуть. Я думал, что вот если это сон, то я наверняка очень плохо закончу. Я до упора в это не верил. Потом уже, когда начал приходить в реальность, в себя, казалось, что это вот что-то невероятное. Кстати, к тебе же сразу приехал председатель Меджлиса Рифат ага Чубаров, да? Потом ты встречался с Мустафа ага. Да, мы, когда нас обменяли, мы приехали в город Сумы. Там нас встретили в госпитале, провели первичный осмотр медицинский, оказали первую медицинскую помощь, которую некоторые люди требовали ее, накормили, переодели. Я когда заходил, я видел ребят, я видел Тавра, я видел Димитоса, и смотрю, вот, да, ну не может быть. И стоит Рифат Чубаров, он говорит, Асан, это ты? И я такой, ого, то есть это не как вот, когда вот тебя встречает председатель крымско-татарского народа, и ты такой понимаешь, что ого. И это
просто шквал какой-то непередаваемых и событий, которые ты постоянно вот в пребывании приятного шока находишься весь этот момент. Ты за вот этот весь период часто думал про Крым, про возвращение домой? «Эй, Гузель Харем» — любимая песня Харбабашки, которую он постоянно напевал, Алан Рамитлесен. Аминь. Я ее часто напевал. Часто думал про то, что когда я находился в Симферополе, про те места, там, где я был, про Гагаринский парк, про район Гресса, про Каменку, про Ялту, про Судак, про Бахчисарай, Чуфут-Кале, Аюдах, Демирджи. Я постоянно вот думал, что вот как бы мне хотелось обратно туда вернуться, так как это родина моих предков, это моя родина. На территории Азовстали я хотел просто хотя бы на момент туда вернуться, чтобы увидеть перед смертью. Вот Лилия Буджурова, у нее есть стих про некупленный билет. Там, где мать хочет увидеть родину в самый последний момент, либо чтобы привезли ей хотя бы кусочек родной земли. Вот на тот момент я крайне сильно проникся этим стихом. Я начал его понимать уже с другой стороны. Хотелось вернуться. Хотя бы в один момент увидеть родных и знакомых мне людей перед тем, как, возможно, это все закончится крайне печально. Безусловно, постоянно думал. Каким ты видишь Крым после его освобождения от российских оккупантов и себя в нем? Свободным, украинским, ну это, естественно, процветающим. На момент до 2014 года коррупция, которая, к сожалению, имела место быть, она не давала территории Крыма, Автономной Республики Крым, на полную проявить себя. То есть это курортный бизнес, это виноделие, это аграрная промышленность. Она на полную никогда не работала, на мой взгляд, субъективно чисто. Процветающим. Туда, как откроется Северокрымский канал, который будет питать наши земли, там все должно начать расцветать. Люди прекрасно понимают такую поговорку, как «имея не ценим, потеряв сожалеем». Когда люди потеряли то, что они имели, я думаю, что по возвращению ценности изменятся. Они появятся с новой волной, с новым весом. И такого, как было, такого уже не будет прежде. Будет что-то новое, будет что-то крепкое, будет что-то красивое. Так как не уверен, что после такого пережитого народу крымско-татарскому, украинскому народу, который будет жить там, захочется жить в коррупции, в грязи. Я думаю, все захотят что-то построить свое, как обустроить его как свой родной дом, где будет все красиво, уютно, тихо и спокойно, без всяких войн, без всяких междоусобиц. Там будет все прекрасно. Я уверен в этом. А как ты планируешь обустроить свою жизнь? Ты планируешь продолжать развиваться в военном деле или, возможно, в медицине? Или, может быть, ты не думал еще об этом? По окончанию войны я уволюсь, так как на момент войны долгом мужчины является защита его родины, что мы сейчас выполняем. А по поводу дальнейшего не готов сказать. Возможно, я займусь сельхозхозяйством, заведу курочек, коровок там. Спокойная жизнь. Спокойная жизнь, абсолютно верно. Пути Господи неисповедимы, поэтому я не знаю, что будет. Я не знаю, что будет завтра. В армии я на момент, пока есть война. Покуда наша страна находится в состоянии войны, я буду в армии. Как только закончу курс реабилитации, то начну носить пользу со своей стороны. То есть чем смогу, тем помогу.
А после армии не готов сказать. Ну, чем-то спокойным. Ну, если говорить про сейчас, ты общаешься с психологами, и какая вот она, твоя жизнь после плена, с какими сложностями сегодня ты сталкиваешься? С психологами мы работаем. Сложности субъективно, я их толком не встречаю. Если не брать во внимание неврологические проблемы, головные боли, это единственное, чего у меня болит голова, когда слишком много сирен, этих воздушных атак, воздушных угроз. Вот все, что меня это раздражает. Так, социализация — вещь интересная. К ней нужно привыкнуть, потому что еще с момента Азовстали пропало чувство, что когда вокруг тебя очень много людей находится. Сейчас просто привыкаю к этому, да и все. Это как жизнь с чистого листа. Когда привыкаю ко всему по-новому. Ты изменился после Мариуполя? Как ты чувствуешь? Думаю, да. Думаю, тот человек, который был прежде, я думаю, он остался там, в Мариуполе. Сейчас, я думаю, на мой взгляд, абсолютно другой человек. Абсолютно другие ценности. Переродился, можно сказать. Но оттуда тем человеком, которым я был прежде, нет, не вернулся. И последнее, я на протяжении всего этого интервью не раз говорила о том, что мы тебя очень ждали, и я повторю еще раз, мы действительно тебя всем народом, всей Украиной очень ждали. Вешим дабызны ватанымызда хрым-татар халқымыз беклей, сена дынлей. Наш народ сейчас слушает тебя, и, возможно, ты бы хотел им что-то сказать. Первое, что хочется сказати, це чок салмус джемат. Велике дякую вам за те, що ви тримались, за те, що ви тримаєтесь, за те, що ви вірите в нас, в Збройні Сили України, в Національну гвардію України, в Державну прикордонну службу України, в Національну поліцію України та увесь український народ. Величезно дякую вам. Ми живі завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Ми маємо бути єдині, бо в єдності наша сила. Якщо ми будемо ворожувати один з одним, це ні до чого не доведе. Наш ворог намагається це зробити і розборонити нас. Ми маємо бути єдині. Ми сильні, ми єдині. Слава Україні! Героям слава! Чок сау оласан! Слава Україні! З колонії через полон до страти. Найманці Вагнера вбили уродженця Криму, якого завербували у Саратовській колонії в Росії. Моторошне відео з сумнозвісною кувалдою опублікував канал прихильників Євгенія Пригожина. На кадрах страчуваний називається Дмитром Якущенком. Найманці Пригожина назвали його зрадником і присудили смерть через його зізнання в українському полоні. Він розповів, що народився у селищі Леніне на сході Криму. Ув'язнений за вбивство і в російській колонії познайомився з людиною за описом дуже схожою на Євгенія Пригожина, який особисто приїхав вербувати головорізів. Охоче зголосився, бо, каже, сприйняв це як шанс для утечі. Потім посадили в автобус, нас переодевали, нас прилетело туди 3 самоліти. Почему? Потому что там не только мы, там еще многие лагерей. А там, когда вещи получали, там мы сразу подписали этот контракт на полгода служби. Його зізнання датовані 18 листопада. Перед тим він потрапив у полон неподалік Бахмута на Донеччині. Розповідаючи про скотське ставлення до найманців, Якущенко закликав росіян в жодному разі не йти на війну проти України. Понятно, що вони там зараз
как я говорю, Крым отжали. Ну, его там можно и вернуть со временем, год-два. Пусть пройдет, он может вернуться. А так, ну, я вырос в Украине. Я освободился при России, я просто сказал, ну, она не нужна, эта Россия. Такі слова окупанти визнали приводом для варварської страти, але власний злочин прикрасили у стилі шпигунських романів. Якущенка змусили сказати, що він буцімто гуляв вулицями Дніпра, аж поки не дістав удар і не знепритомнів, а потім отямився у підвалі. Таку ж байку змушували розповідати й інших страчених. Насправді ж Якущенка ще на початку грудня минулого року обміняли серед інших 50 окупантів, аби звільнити українських воїнів. В автобусі він не вельми радів. Все, домой, домой! Домой, да! Домой едем! Страта Якущенка набула неабиякого розголосу, і найманці ледь не вперше почали виправдовуватись, плутаючись у датах і послідовності обставин. Поки Якущенко був в українському полоні, мережею поширили інше відео – страту вагнерівця і колишнього в'язня Євгена Нужина. Кувалду, якою його по-звірячому вбили, Пригожин передав представнику Європарламенту у футлярі від скрипки. На руків'ї найманці лишили символічні сліди крові. Росіяни шукають найманців серед кримчан. 1200 в'язнів з окупованого півострова завербували до ПВК «Вагнер», повідомили у Генеральному штабі. З початку лютого їх кидають у найкривавіші бої. Російське окупаційне керівництво розцінює завсідників кримських в'язниць передусім як мобілізаційний резерв і швидке поповнення великих втрат. Цивільним до Бахмута зась. Від сьогодні до міста можна лише за спецперепустками. Це стосується, зокрема, журналістів і волонтерів, уточнюють у військовій адміністрації Донеччини. Це пояснюють вилазками російських диверсантів, а відтак і небезпекою для цивільних. Сам Бахмут і його околиці залишаються найгарячішою ділянкою фронту. Артилерія не затихає ні на мить, як не припиняються і ворожі штурми. У Генеральному штабі повідомили, що українські оборонці відбили чергові спроби наступу біля Бахмута та Кремінної. Намагалися потикатися на Харківщині та Запоріжжі, але дістали вогню від оборонців і забралися геть. Для посилення контрдиверсійних заходів на тимчасово зайнятих територіях Херсонської області противник направив туди близько 200 військовослужбовців Росгвардії. Їх розселили на території бази відпочинку «Чайка» в населеному пункті Лазурне. А для безпеки окупантів у селищі обмежено пересування місцевих жителів. Сутичка через українські автономери сталася в окупованому Сімферополі. З місцевої кальянної на перекур вийшли 5 хлопців. Вони розташувалися біля стіни, декорованої українськими державними автономерами, чим привернули увагу групи молодиків, що тинялися поруч. Ті були вбрані в камуфляж, деякі ховали обличчя під балаклавами. Недовго думаючи, накинулись на відвідувачів з кулаками, закидаючи їм підтримку України. Колотнечу зафільмувала камера спостереження. Видно, як молодики розмахують руками і ногами, а найзатятіший з них постійно шукає можливість штовхнути гостей закладу у спину, цілком в дусі поборників руского міра. Спроби очевидців розборонити бійку виявилися марними. Нападники зайшли до кальянної та стали вимагати документи і погрожувати стріляниною за відмову. Невдовзі вони забралися, а 4 постраждалих звернулися до лікарів. Однак заяв про побої до окупаційних поліціянтів не подали. Подяка за підтримку України та сусідська солідарність. У меджлісі кримсько-татарського народу оголосили всеукраїнську акцію «Добрий сусід – найближча родина». В офісі представницького органу збиратимуть гуманітарну допомогу для турецького народу, який постраждав після руйнівних землетрусів минулого тижня. Катастрофа століття забрала життя щонайменше 30 тисяч турків. Постраждалі регіони потребують часами простих речей, каже очільник
очільник Меджлісу Рефат Чубаров. Йдеться про одяг для дорослих і дітей, ковдри, засоби гігієни та інше. На будь-яку допомогу в офісі Меджлісу очікуватимуть упродовж місяця до 13 березня. Розраховують також на підтримку підприємців. І хоч Україна потерпає від російської агресії, але не має забувати про близьких сусідів, вважає Чубаров. Ми іноді майже доброго сусіда можемо поставити вище, ніж просто родича, бо добрий сусід – це все, він завжди приходить на допомогу. Турки прийшли нам на допомогу найстрашні часи, перші дні широкомасштабного вторгнення, саме Байрактари багато в чому допомогли мужнім українським військовослужбовцям зупинити ворога і погнати його вже від Києва. Зараз турки в складній ситуації, ті, які от місцевості, де відбувся землетрус. І це буде з нашого боку дуже шляхетно, ми це зробимо. Щедрий внесок у перемогу над рашизмом. Данія передала Україні всі самохідні гаубиці «Цезар», які мала на озброєнні. Про це повідомили у вітчизняному міністерстві оборони. Йдеться про 19 САУ французького виробництва, які уряд Данії вирішив передати наприкінці січня. На додачу наші збройні сили матимуть програму навчання для військових. Нещодавно міністр оборони Франції казав, що українське військо має 18 самохідних гаубиць «Цезар», з яких одна потребує серйозного ремонту. Відтак, разом з 19 «Цезарями» від Данії їхня кількість зростає до 37. Ба більше, ще 12 САУ очікуються від Франції. Вони неабияк допомогли в обороні навесні минулого року. Зокрема, «Цезарями» вибивали росіян з острова Зміїний у червні. Березня. Після Берлін відправить Києву перші партії танків. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. НАТО обговорює передачу Україні винищувачів, однак головне – швидкість поставок. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, надання бойових літаків потребує значних витрат і часу з точки зору будівництва інфраструктури, логістики та навчання пілотів. Чи стануть натівські винищувачі на захист українського неба та коли це можливо? Дивіться далі. Винищувачі F-16 – обов'язковий елемент усіх натівських навчань. Швидкі, легкі, маневрені. Завдяки вдалій конструкції, універсальності та відносно невисокій ціні F-16 став наймасовішим винищувачем 4-го покоління у світі. Це як танки «Леопард», тільки в небі. Ледь не кожна європейська країна має їх як на бойовому чергуванні, так і на складах. Мене найбільш надихають заяви про те, що Європа буде з нами до перемоги. І я сьогодні почув від лідерів деяких держав. Я дуже вдячен. Почув від лідерів деяких держав Європи готовність надавати нам необхідну зброю, в тому числі і літаки. І зараз я матиму низку двосторонні зустрічі, де темі бойової авіації ми будемо приділяти необхідну увагу. Цей літак здатен нести чимало озброєння – ракети, касетні та звичайні бомби. Загалом до 8 тонн вибухівки на кінцівках крила, під крилами та під фюзеляжем. Для України F-16 підходить ідеально, пояснили у повітряних силах. F-16 міг би поєднати в собі функції 4 типів літаків, які наразі має на озброєнні Україна. Винищувачів Су-27 і Міг-29, штурмовика Су-25 та бомбардувальника Су-24. Список льотчиків уже давно готовий, але крім них треба готувати авіаційних інженерів, тому що небо помилок не пробачає, трапляються катастрофи. Вони повинні щодня обслуговувати літак. І щоденне, і сезонне обслуговування, регламентні роботи – це все потрібно робити на землі.
Рішення надати Україні натівські винищувачі потрібне якомога швидше, наполягають у Києві. Попереду ще багато складнощів, які потрібно буде виправляти. Під питанням тренування пілотів, інфраструктура та логістика. Зрозуміло, що ми перебуваємо в гонці логістики. Ключові засоби, як от боєприпаси, паливно-мастильні матеріали та запчастини, мають надійти в Україну перш ніж Росія зможе побачити ініціативу на полі бою. Швидкість врятує життя. Ухвалити рішення про надання Україні F-16 мають у Сполучених Штатах. Країні, що розробила технологію і володіє виключним правом на експорт цих бойових літаків. Лише після інші уряди зможуть розглянути передачу винищувачів зі своїх складів. Дебати щодо надання Україні винищувачів, які тільки починаються, мають бути спільним рішенням НАТО. Лише після цього ми зможемо сказати, який внесок Польща зробить у наданні бойових літаків. Багато країн нині обговорюють передачу, однак без конкретики. На запитання, чи надасть Фінляндія натівські винищувачі Києву, прем'єр-міністр запевнила, усі типи озброєнь, зокрема і важка техніка, лежать на столі. Я не хочу нічого виключати на цьому етапі. Я вважаю, що дуже важливо, щоб ми надіслали чіткий сигнал Україні та українцям. Ми готові допомагати будь-якими способами, наскільки це буде доречно і необхідно. Ми також повинні обговорити більше важкої зброї. На порядку денному не лише американські винищувачі F-16, так само британські тайфуни, французькі Рафаль, шведський Гріпен. Однак із ними ситуація ще складніша, пише Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень. За інформацією аналітичного центру, передати бойові літаки не так складно, як потім обслуговувати їх, будувати логістику та аеродроми. Кожен окремий тип винищувачів вимагає особливої інфраструктури. На перший погляд, ініціатива Британії щодо передачі власних винищувачів чудова. Вона, безсумнівно, може стати символічною та допомогти зняти табу на постачання інших натівських літаків. Нещодавна пропозиція Великої Британії надати невелику кількість танків Challenger-2, ймовірно, допомогла стимулювати надання Leopard-2 Німеччиною та іншими європейськими країнами. Однак існують значні практичні обмеження для поставок «Тайфун» в Україну. Це буде марна трата грошей. Конкретика щодо винищувачів може з'явитися після чергового Рамштайну. Засідання відбудеться завтра на авіабазі в Німеччині. Міністри оборони країн-союзників також обговорять передачу Києву далекобійних ракет та збільшення поставок західних танків. Олег Зінченко, телеканал Рада, для підсумків «Єдині головне». У Підмосков'ї застрелився генерал МВС, який полював на опозиціонерів та журналістів. Володимир Макаров скоїв самогубство у приватному будинку вночі, повідомляє ТАСС з посиланням на власні джерела. Його родину допитують у слідчому комітеті. Рідні пояснили, що він, цитую, «не знав, чим йому займатися, і через це у нього стався розлад». Макаров був заступником начальника головного управління із протидії екстремізму. У січні Путін відправив його у відставку. Диверсанти у цивільному і захоплення заручників. У Кишиневі заявили, Кремль планував дестабілізувати ситуацію в Молдові. Для цього готували спеціальну операцію, розповіла на брифінгу президентка Майя Санду. За її словами, Кремль планував залучити диверсантів з Росії, Білорусі та Балканських країн. Розкрити плани Москви допомогла Україна, каже Санду. Київ передав матеріали, які містять детальний опис логістики та планів. Також Санду розповіла, що Кремль під виглядом мирних протестів готував спробу захоплення влади у Кишиневі. Мріють про європейське село та чекають на повернення сусідів. Мешканці Посад Покровського на Херсонщині, яке 8 місяців було під окупацією, допомагають один одному відновлювати житло. Більшість будинків тут потрощені через обстріли росіян. Людям привозять їжу волонтери, а благодійні фонди допомагають із будівельними матеріалами. Наталя Якобсон продовжить. Наша хата розвалена, невозможно жити там. Будинок Сергія постраждав через обстріли окупантів. Зараз він вимушений жити у сусідів. Ще поки нічого не робили, так укутали пленкою, тентом, вікна позабивали, поки все. До тепла, а потім тепло вже прийде, будемо там заново все перестраювати. Та попри труднощі допомагає односельцям, які повернулись рятувати залишки майна. Так, допомагаємо селу, допомагаємо. Кумов'я у мене служать, воюють.
їм допомагаємо, накриваємо хати. Для села, що треба, в сільській раді гукають, їздимо, дрова возили, ось 2 дня прийшов вагон. Через 3 місяці після деокупації тут досі немає ані світла, ані газу. Воду подають через день і лише в частині села, де на свердловину поставили генератор. Тим, у кого було електроопалення, сільрада видала грубки. Також людям виписують будівельні матеріали. З ними допомагають благодійні фонди. Дають і шифер, і USB-листи, рейку. Ну, кому що треба, то дають потихеньку. І потрохи там встановлюємо по чуть-чуть. Дрова, все, по 200 кг дров дали. Ну це тут я вже одну ходку відвіз. От гуманітарна допомога теж дали сьогодні. Магазини тут не працюють. Їжу та засоби гігієни привозять волонтери. Щоб допомогти із водою, привезли стаціонарні фільтри для води. Ми вже 6-й раз приїжджаємо саме до Херсонської області. Попереднього разу ми дізнавалися в людях, які є потреби, що треба. У нас був сформований набір для людей, саме можливість для сім'ї нормально їсти певний час. Це був сформовані каші, суміші, хліб, вода і так далі. Це дає можливість, в принципі, нормально людям мати якийсь резерв по продуктам. Прийшов до штабу по гуманітарну допомогу і Микола. До війни був аграрієм. До села повернувся менше місяця тому. Будинок, каже, вцілів, а от довкола все потрощене. Всі постройки побито, 2 машини, трактор. Ну, техніка повністю розбита вся. Так що землею нема вже чим займатися. До самого населеного пункту військові РФ не заходили, але активно працювала артилерія. На момент окупації тут залишилось тільки 20 місцевих, серед яких і Віктор. Чоловік категорично відмовлявся покинути господарство. Від обстрілів 8 місяців переховувався у погребі. Стріляли з пушок, нас стріляли, звісно. Били зетів, фосфор кидали на нас. Коротше, кожен день таке було. Наші війська тут були. Ми солдати тут були наші. Вони стояли, руські стояли за каналом там аж туди, на Херсон. А наші солдати тут були, ми допомагали їм, все, і молоко давали, яйця, все. І нам солдати теж давали всього. В селі залишилось чимало безпритульних тварин. Їх раз за разом евакуйовують зоозахисники. Ми продовжуємо допомагати і людям, і тваринам, бо це дуже важливо. Не кожен має можливість вивозити своїх тварин. Багато людей залишають, бо хочуть врятувати своє життя. У нас був один лемур, так загалом котики, собачки. До повномасштабного вторгнення тут проживали понад 2300 мешканців. Зараз менше, ніж 2,5 сотні. Дуже багато спалених, зруйнованих, але люди все одно повертаються до своєї рідної землі, щось лампічать, щось підбудовують, бо хочуть проживати на своїй землі. Повернутися у рідне село, каже Лариса, планують багато її сусідів, а після війни, вірить, посад Покровський відбудують і зроблять тут село європейського типу. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал Рада, для підсумків «Єдині головне». Він втратив руку і ногу під час оборони Маріуполя у квітні. Потрапив у полон, пережив тортури окупантів, але повернувся додому і почав нове життя. Історія морського піхотинця, розвідника з Одеси Романа Городенського, який пройшов важкий шлях реабілітації і днями відсвяткував власне весілля. Із захисником спілкувалася Тетяна Бажанар. Роман мріяв бути військовим з дитинства, тож спочатку пішов навчатися до Одеського ліцею морського транспорту, а звідти у 19 років вирішив піти на фронт. Мені стало 18 років, спілкувалися так просто, сиділи з друзями і своїми з роботи. І говорю, що треба йти служити. Романа зарахували до розвідувальної роти 36-ї окремої бригади морської піхоти ВМС. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він ніс бойове чергування поблизу Павлополя на Донеччині. Передаю, що між такою і такою позицією противника чутно шум мотора, турбіни. Я передав, якраз розвертатися. І в бруствер перший прильот мене відкинуло. Попри 2 контузії, разом із бойовими товаришами Роман дістався Маріуполя. Понад місяць разом із побратимами він захищав місто від навали російської армії. Та 4 квітня в 5 метрах від нього розірвався снаряд. В 5-7 метрах 152-го мене би, напевно, пошматувала геть. Але осколок такий знайти, щоб мені ногу одразу відсік. 120-й теж говорять пацани, що. І от до сих пор не знаю, що це саме в цьому заблуждення.
Ногу, розповідає розвідник, відірвало майже одразу. Постраждала і рука. 7 відкритих переломів і майже 40 уламків усередині. Побратими близько години під обстрілами несли його до укриття на завод Ілліча. Там військовий пробув з іншими пораненими до 12 квітня. Тоді й потрапив у полон. У середині квітня російські війська захопили металургійний комбінат, який обороняли морпіхи разом з іншими підрозділами оборони Маріуполя. Нас привезли туди в ангар. В ангарі нас почали там, хто такий, відки. Я попав під важке поранення, тому що в мене вже на той момент розпочинався сепсис. У важкому стані Романа перевезли до Новоазовська, де ампутували руку, а далі реабілітаційний центр в Донецьку, де через повторний сепсис його віддали на обмін, бо вважали, що жити йому залишилося недовго. Із Донеччини захисника вивезли у Таганрог, звідти літаком доставили у Крим. Так ми їхали, мабуть, часов 8 з Криму. А він так їхав, ні води, нічого, взагалі нічого. І таке чувство, що він спеціально питався зловити кожну ямку. Тільки бах, і мене підкидує. І побратими теж, які поранені, лежать. У мене і кров, відкрилась кровотеча, я так рукавом зажав. Обмін відбувся поблизу Запоріжжя 28 квітня. Потім були 11 операцій поспіль, реабілітація і щаслива історія кохання. Просто у палаті Роман освідчився Вікторії. Я заходжу, він лежить з великим букетом роз красних, з колечком. У нас вся сім'я, у нас велика, взагалі, дружня сім'я. І так якось я була в шоці. В приємному, легенькому шоці, але я була його рада бачити. Далі була ще одна реабілітація у США, де Роману зробили 2 протези на ногу – звичайний та для бігу, і біонічний протез руки. А ще несподівано для себе Роман отримав нагороду від американської організації Army Week, яка допомагає військовим. Хочу подякувати всім, хто підтримує Україну, людям, які держать за нас кулачки. Дякую вам всім. Слава морській піхоті і слава Україні! Нині Роман допомагає українським військовим як волонтер, звикає до нового життя і статусу чоловіка. Адже днями разом з Вікторією відгуляли весілля. Тетяна Бажанар, Зураб Теделурі, телеканал Рада. Для підсумків єдині головне. Мільярди доларів економічної підтримки. Місія МВФ розпочала роботу в Україні. Фонд може надати багаторічний пакет допомоги вже у березні цього року. Попередньо обсяг оцінили у 16 мільярдів доларів. Пакет буде розрахований на 3-4 роки. Рух вниз. Ціни на пальне в Україні падають вже другий місяць поспіль. Дешевше паливо і в Європі. Все, кажуть експерти, через завеликі запаси, які тиснуть на ціни. Трейдери скидають їх, аби швидше реалізувати партії, які в них є. Тож, принаймні, до кінця березня цінники на українських АЗС мають щонайменше залишитись стабільними. Софія Чолес продовжить. Мінус 4 гривні на 95-й та мінус 3 за дизель. Вперше з квітня пальне на автозаправках дешевше. Країни Європи разом з Україною виявилися готовими до ембарго на російську нафту. Дефіциту не відбулось і ціни пішли вниз. Така ж ситуація і на світовому ринку. Нафта подешевшала в 1,5 рази. Подивіться, що було в 2022 році. До війни, лютий 2022 року, це було там $90 за барель. 2 тижні після початку війни це вже було $140, потім знову 100, а під кінець року взагалі було там $75. У світі завчасно готувались до нафтового ембарго Росії, зазначають експерти. Протягом року уряди багатьох країн наповнювали власні сховища резервами. Україна – не виключення. Формування цього резерву, воно почалось з подачі уряду ще наприкінці жовтня. Тому сьогодні у нас є рекордні запаси. Вони, такі ж запаси, є і у Європі. І, відповідно, всі дуже спокійно пройшли цю дату, напередодні якої розганяли напругу. Я думаю, що це не без участі самих росіян. На питання, чи не стануть сховища з пальним новою ціллю для російських ракет, аналітик видання «Нафторинок» Олександр Сіренко відповідає наступне. Така дресіровка була за цей період ракетних обстрілів, нападу. Ми до цього готові. У нас є підземні сховища, у нас
так розвинута ця структура сховищ, що це неможливо зараз кудись там поцілити, щоб сталася якась аварія на всьому ринку. І ключове – це автотранспорт, бензовози. Ще один виклик – логістика. Після повномасштабного вторгнення росіян бізнес кардинально змінив структуру поставок. Раніше левову частку пального доставляли танкерами. Тепер це неможливо. Від 40 до 60% пального везуть з Європи автотранспортом, решту – залізницею. Це додаткові витрати – до 8 гривень на літр. Це Україна, вона запустила зміни у світовому ринку енергоносіїв, просто колосальні трансформації. Світ західний, цивілізований відмовляється від російських енергоносіїв, які там царювали останні десятиріччя. І відповідно це, звичайно, створює певні ризики. Аналітик прогнозує, ціни впадуть ще на кілька гривень. Ще як мінімум гривень на 5. Це має відбутися, ось, я сподіваюся, до кінця лютого. Тобто зараз, грубо кажучи, ви можете самі порахувати, якщо закуповувати по 40 гривень, то можна продавати десь по 48, враховуючи там логістику. І це буде нормальний заробіток компанії для мережі АЗС. Гривні на 2-3 по бензину. Водії радіють зменшенню цін на пальне. 95-м. А чи помітили, що трошки здешевшало? Трошки, да. Я на машині не дуже багато їжджу, так що особо не рахував, але дуже приємно, коли ціна падає. На 70 літрів десь так. Ну це так суттєво виходить. Ну, десь 500 гривень в день економимо. Ну, было ж 53, теперь 50. Дизель, и хороший, качественный дизель. Тим часом аналітики прогнозують, на світовій біржі нафта подорожчає не раніше квітня, а значить і пальне. Софія Чолос, Володимир Сетюк, телеканал Рада. Для підсумків єдині головне. Гвардія наступу. Скільки охочих уже подали заявки та як проходить відбір? Про це і не тільки розкажемо далі. Не перемикайте. Землетрус у Туреччині та Сирії. Кількість жертв руйнівної стихії сягнула 36 тисяч. Які регіони постраждали найбільше? Нові дах, вікна і стіни. Ірпінські ОСББ відновлюють після атак ворожої артилерії за кошти ЄС. Скільки будинків отримало нове життя та у яких регіонах діє програма? Їхав з війни на руках у військового, став зіркою Інстаграму. Історія кота Тома, якого прихистили у столиці після важких боїв у Бахмуті. Як вусатий став брендом волонтерської ініціативи. 15 українців евакуювали з Туреччини після руйнівних землетрусів. Серед них сім'ю, яка була під завалами 12 годин, повідомили в посольстві України в Турецькій Республіці. Вивезли людей з 2 регіонів – Казіантеп та Хатай, які постраждали від стихії. Тим часом українським рятувальникам у Туреччині вдалося деблокувати тіла 26 осіб. Вони загалом обстежили понад 380 зруйнованих будівель. Про це повідомив речник ДСНС України Олександр Хорунжий в ефірі телемарафону. Працюють, зокрема, в місті Антакія. Рятувальники не полишають надії знайти живих. Перевіряють кожен пошкоджений або зруйнований будинок у секторах своєї відповідальності. Застосовують спецприлади та телескопічні камери, допомагають фахівцям і спеціально навчені собаки. У нас 389 уже станом вже на цей час обстежено будівель і 114 завалів розібрано. Зокрема, сьогодні ми витягли з-під завалів 12 тіл людей, а якщо брати з початку робіт, то це 34 тіла людини ми витягнули. Здебільшого, яку роботу проводимо? Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей. Тим часом кількість жертв руйнівного землетрусу у Туреччині та Сирії збільшилася. За останніми даними, загинуло понад 36 тисяч людей. Зокрема, у Туреччині 31,5 тисяча, решта 4,5 тисячі у Сирії, повідомили у Турецькому координаційному центрі з надзвичайних ситуацій. Серія землетрусів сколихнула країни 6 лютого. Найскладніші магнітудою майже 8. Серйозно постраждали 10 провінцій, понад 13 мільйонів людей.
Економічні втрати Туреччини оцінили у 84 мільярди доларів. Востаннє підземні поштовхи такої сили фіксували у 1939 році. Тоді загинули 33 тисячі людей. Оговтуються після окупації і ремонтують житло. В Ірпені співвласники багатоквартирних будинків відновлюють їх після артилерійських ворожих атак. Щось роблять власним коштом, щось за гранти від Євросоюзу. Скільки будинків вже відновили та на яких умовах діє програма, Інна Гуріненко розбиралася. Розбиті стіни, потрощені вікна, на асфальті купи мотлуху. Ця руїна – наслідки окупації Ірпеня. Було пошкоджено десь біля 10 квартир, повністю знищені. Майже всі дні окупації у підвалі будинку разом з сусідами ховалася Олена. На двір виходили лише між обстрілами, щоб на багаті готувати їжу. Олена розповідає про кожного загиблого із будинків поруч. А щойно згадує, як побачила сплюндрований власний дім. Плаче. Я вийшла на двір і побачила, що будинки настільки зруйновані. У мене був такий шок. І ці тварі, вони ще поплатяться. Ось тут був прильот артснаряду. Від нього побило квартири довкола. Я це добре пам'ятаю, адже майже одразу після звільнення Київщини ми були на зйомках цих ЖК. Нині бачимо, квартири відновлені. Попри біль пережитого в окупації, власники квартир узялися за ремонт. У нас заливало квартири з 5-го по 2-й поверх. Тобто люди ловили воду на 2-му поверсі. І нам просто треба було приймати рішення, і ми почали з даху. Грошима скинулися самі, а ще просили допомоги у знайомих та по соцмережах. Назбирали. На один будинок пішло до 400 тисяч гривень. Далі треба були вікна, а грошей вже було катма. Це саме дороге, що, мабуть, було з відновлення. На квартиру, на вікна, ми рахували, у нас виходило біля 70 тисяч, це тільки вікна на одну квартиру по заміні. Фасадна частина, там, це взагалі можна було і не обговорювати, тобто більше 1,5 мільйона. І такі гроші люди б вже не зібрали. Майже 6 мільйонів гривень взяли у фонді енергоефективності за програмою «Віднови дім». Відновили в ЖК вже 2 будинки. Замінили всі вікна, двері, дах, облицювання фасадів, а ще відремонтували зливну систему. Гроші дають з Євросоюзу і лише постраждалим ОСББ. Це, по-перше, вимоги наших донорів, наших міжнародних партнерів, тому що це та сама правильна юридична конструкція, взаємодію з якою наші партнери розуміють, як буде відбуватися. Таких, як ОСББ «Затишний», на програму заявилося ще 57 постраждалих будинків. У 17 вже йдуть ремонти. На них з Євросоюзу виділили 5 мільйонів євро. Обіцяють ще вчетверо більше до кінця року. У нас середня вартість одного проєкту, у нас 6 мільйонів гривень на один будинок, і цю суму може бути від 80 до 100 будинків, можуть приймати участь в цьому пілотному етапі. Нині програма діє на постраждалих від війни регіонах – Київщині, Житомирщині, Сумщині, Чернігівщині. Ми розуміємо, що це Запорізька, Херсонська, Харківська і Дніпропетровська області. Це наступний етап нашої співпраці. Всього через росіян в Україні вже зруйновано 10% багатоповерхівок, половина з яких суцільна руїна. Сотні тисяч родин опинилися без даху над головою. Відновлення почалося минулого року. Концентрувалися, як правило, ми і наші міжнародні партнери на відновленні об'єктів, які мають незначні пошкодження. Це так звані об'єкти в форматі поточних ремонтів. В уряді пояснюють, одне з головних завдань – відновити ті помешкання, які вціліли, аби вже повернути додому якомога більше людей. Саме головне – мати розуміння, зацікавленості співвласників саме рухатися в такий спосіб. Тому що там дійсно необхідно прикласти у тому числі багато зусиль співвласникам. Таких зусиль вже доклала Лариса із сусідами, перш ніж заявитися на програму «Віднови дім». Як сам себе не витягнеш з болота за чуба, так ніхто тобі й допомагати не буде і сам не вилізеш. Так оце, коли ми склалися. Квартира Лариси на 6-му поверсі згоріла, як в дах влучив ворожий снаряд. Після звільнення Ірпеня між сусідами щинилися суперечки, як рятувати будинок. Почалося ж спочатку все в чаті, да, ні, будемо ждати.
А якщо ждать, то взагалі будинку не останеться. Тож чекати не стали. Крім даху, мешканці скинулися на відновлення перекриттів на верхніх поверхах, куди влучив снаряд. Металічні такі, да, вони соєдинялися з несучими стінами там. А потім рейками ще робилася така сітка. Так з будинку зняли статус аварійного і можна було заявлятися на програму «Віднови дім». Там, де немає руйнувань несучих конструкцій, по-перше. Там, де пошкоджений дах, частково фасад, вікна, двері. На перекриттях між поверхами заварені кріплення. Це вже робили за програмою, як і решту фасадних робіт. Звіт про гроші, які мешканці вже витратили на відновлення самі, також збирають. В уряді обіцяють, що відшкодування буде, щойно для нього знайдуть кошти. Інна Горіненко, Микола Рищенко, Валерій Ситюк, телеканал Рада для підсумків. Єдине головне. Вони втратили квартиру, дачний будинок та 2 автівки. Історія запорізької родини, майно якої неодноразово потрапило під ворожий обстріл росіян. Ракети поцілили у кілька об'єктів подружжя. Нині родина із 2 дітьми мешкає у квартирі друзів. Діти вкрай травмовані психологічно, тож батьки планують вивезти їх за кордон, адже Запоріжжя нині під постійними обстрілами. Родина Єрофеєвих, що мешкала тут, ось на 3-му поверсі, прокинулась о 5-й годині ранку в той день від гучного вибуху на проспекті Соборному зовсім поруч. Олег і Наталія, підхопивши малих дітей, 5-річного Сашка і 6-річного Ярослава, побігли ховатися в коридор, бо стало очевидно, що російські терористи обстрілюють саме центр Запоріжжя, багатоквартирні будинки. І родині Єрофеєвих пощастило вижити, втім родина втратила повністю своє житло і автівку, що стояла поруч з будинком. Сразу крики, буквально через минуту с улицы стали люди выходить, фонарями светить. Я вышел на балкон, повернулся налево, и за моим балконом просто нет дома. Спасатели расчистили дверь, открыли, и оказалось, что осталась одна наша площадка. Лестниц не было, полностью все обвалилось. И все соседи рядом, все соседские квартиры были или на 90%, или их вообще просто не было, разрушены. Родини досі оговтуються від подій того ранку, адже під завалами власного помешкання втратили все. Я хотів сказати, 2 ракети попали нам в під'їзд, і ми не могли вибратися. І нам прийшлось спускатися по лестниці. І ми викликали пожарних. В один миг я потерял и квартиру, и машина была на углу дома, и гараж, и все вместе, все просто в пыль превратилось. Вот. Это была шикарная квартира. Я думал детям по наследству хоть что-то передать, потому что меня отец погиб, когда мне было 7 лет, и меня мать одна растила. Ну, грубо говоря, ничего не было. У день обстрілу Єрофеєви виїхали жити на дачу за 45 хвилин їзди від Запоріжжя. Дружина Олега Наталія працює в місті, тому щоб доїздити на роботу, родині довелося купувати нове авто за позичені гроші. Майже 4 місяці сім'я заново облаштовує побут. Але 26 січня вже цього року росіяни вдруге руйнують життя родини. Під будинком дачею вибухає ворожа ракета. Обстріл пошкоджує дах помешкання, а нова машина перетворюється на купу металу. Одну машину у нас разбомбило там на Столеварах, прямо под подъездом она стояла. Вторая машина на даче просто в смятку. То есть то, что удалось там из вещей каким-то образом спасти, я даже не знаю, что с ним будет за этот период, пока оно где-то там в неотапливаемых гаражах в сырости. Обстріли окупантів неабияк вплинули на психологічний стан дітей. То есть вот такое. То есть если у Саши это бесконечные страхи, то есть он вообще меня никуда не отпускает. То есть если даже я там иду в магазин, мамочка родненькая, пожалуйста, не уходи, мамочка, не оставляй меня. То есть я буквально его там, если надо куда-то выйти, необходимость какая-то, то мы его просто с истерикой от меня отрываем. А у Ярослава, у него по-другому это все выражается. То есть у него какие-то беспричинные истерики, агрессия, вот какие-то всплески такие от слез до смеха. Нині родина живе у Запоріжжі, в квартирі друзів, які виїхали за кордон. І міркують над тим, щоб вивезти дітей за межі країни. Адже Запоріжжя продовжують обстрілювати чи не щодня. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».
Бути серед тих, хто звільнятиме окуповані території. На вступ до лав гвардії наступу вже подали заявки 15 тисяч добровольців. Відбір триває лише тиждень, кажуть в МВС. Відомство має сформувати 8 бригад. Серед бійців і діючі поліцейські. Нині добровольці проходять відбіркові етапи на полігонах. Усе бачив Олександр Кривокульський. 12. Підтягування на турніку – одна з вправ під час конкурсного відбору у навчальному центрі МВС у Тернополі. Тут проходять вишкіл зо 2 десятка добровольців. Готують для загону «Людь» Національної поліції України. Мотивація є в нас одна – захищати край. Правильно. Треба мати розуміння того, що хлопці наші вже близько року на передовій беззмінно, тобто їх треба якимось чином замінити. Серед кандидатів на службу в бригаду «Людь» є люди, які видно, що фізично підготовлені, а є, яким треба пройти ще відповідну і фізичну підготовку, і інші види дисциплін. Навчання триватимуть до 3 місяців. В складі бригади будуть штурмові загони, будуть артилерійські дивізіони, будуть спеціалісти по замінуванню, по розмінуванню, будуть спеціалісти-снайпера. Аби потрапити на відбір, добровольці мають подати заявку на сайті гвардії наступу або ж у центрі надання адміністративних послуг. Так зробив і Володимир. У мене в загальному була мрія піти працювати в поліції ще з самого дитинства. Заповнив документи і лишилось тільки пройти конкурс. Я хочу, щоб мої діти жили без страху, щоб мої діти спілкувалися своєю рідною мовою і жили на своїй рідній землі. У ЦНАПі на Київщині подав заявку і дільничий Сергій. Він вже 14 років охороняє правопорядок у Борисполі. Та тепер, каже, вирішив перейти на службу в штурмову бригаду. Розповідає, хоче звільняти Україну від окупантів. Так, сім'я підтримала мій вибір. Звичайно, може дещо були проти, але вони розуміють мої переживання, розуміють, що я не можу сидіти в такий час для країни, сидіти просто склавши руки. За тиждень, відколи триває набір, розповідає очільник обласної поліції, заявку на вступ до спецзагону «Людь» подали вже більше сотні поліцейських регіону. У нас дуже серйозна конкуренція є серед діючих працівників поліції, їм не заборонено. Ми проводимо відповідну перевірку, обов'язково кожен буде перевірити. Ми хочемо, щоб, розумієте, кожен наш боєць цієї бригади розумів, хто знаходиться ліворуч і хто праворуч. Хто в нього командир і хто йому прикриває, вибачте, спину. Подати документи до гвардії наступу добровольці можуть до 1 квітня. Відомство має сформувати 8 бригад. За даними МВС, охочих приєднатись вже більше 15 тисяч людей. Олександр Кривокульський, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Понад 1300 підписників в соцмережі «Кота», який полишив Бахмут. Стільки прихильників сторінка Хвостатого отримала лише за пару днів. Усе через світлину із потягу, яка стала вірусною серед користувачів інтернету. Більше розкаже Вікторія Прокопчук. Погратися з вівцею чи рибиною кіт Том ніяк не зробить вибору. Просто до цього у військових в нього була тільки одна іграшка – це шнурок. Спочатку зацікавлено крутить головою, аж раптом розвертається та стрибає на фікус. Ми його полагодимо, все буде добре. Цього кота Тетяні подарував знайомий військовий. Він мені вручив Тома, сказав, що це дуже класний кіт. Каже, брала і не підозрювала. То зірка. В нього не було страху, він відразу вийшов з переноски і почав нюхати всю квартиру. Популярним Тома зробило ось це фото. На ньому кіт зі своїм другом Федором їдуть з фронту. Артилерист у відпустку, Том в нову родину. Він дуже хороше кошеня, дуже ласкаве, грайливе. Кволу та голодну тваринку військові знайшли обабіч дороги на Херсонщині. Заїхали, купили їсти, лоток і лікарства. Глазки в нього були поганенькі. Після передислокації забрали у Бахмут. І ми 13 часов, навіть більше, були в дорозі. Він з нами в машині їхав. Їхав з нами в машині, в Антона на руках спав. На фронті бойові коти відрада. Бійці активно показують їх в тік-ток. Ось так разом йдуть на бойове завдання. А так висміють росіян, які котів плутають із котами. Українці, вони ненавидять котов, вони говорять «смерть котам».
Том теж записався до розряду блогерів. Всі знають фото з військовим, так? Але всім потрібно продовження цієї історії. За декілька днів на нього підписалося понад 1300 людей. Ми б хотіли висвітлювати тему війни і допомагати притулкам, які дійсно потребують цієї допомоги. Контент, епізоди з життя. Нові фото, де вже ми у ветеринара. Є в ньому місце й для друзів. Ми її розчесуємо повністю, бо якщо її не розчесувати, то з'являються там катишки. Боб та Пуля теж переселенці зі Сходу. З самого початку, коли він був знайдений, військові думали, що це дві кішки. Тому перше його ім'я – це була Гільза. Доки старші ніжились на сонці, Том обскуб квітку та повернувся до іграшок. Між вівцею та рибою обрав другу. Точніше, Таня вмовила. Вікторія Прокопчук, Сергій Кисельов, телеканал Рада, для підсумків єдині головне. Благодійні штруделі. Кропивницькі пекарі печуть десерти, а всі вторговані гроші передають на потреби ЗСУ. Чи користується випічка попитом та скільки вже вдалося задонатити, Лілія Кучерга розповість. Цю крамницю гарячої випічки у Кропивницькому відкрили вже під час повномасштабної війни. А нещодавно тут почали випікати десерти, кошти від продажу яких ідуть на благодійність. Коли вони є на вітрині, вони самі цікавляться ними. Ми їм обов'язково розповідаємо, що всі зібрані кошти ми передаємо на благодійність для нашої армії, і вони дуже позитивно до цього ставляться і купують, допомагають. Важливо. У мене внук, кстати, погиб 24-го, півроку буде. Штруделі, рулети із начинкою готують за класичним рецептом. Кухарі Наталія та Тетяна діляться секретами приготування. Штруделя бывают с яблоком и тыквой. Добавляем туда изюм, апельсинчик. Головне, щоб душа лежала до тіста, щоб це подобалося. І це весь секрет. Попри відключення електроенергії, працівниці встигають заповнити вітрини. Стараємося побистріше нажарити пиріжки, щоб вітрина була забита вся, щоб людям було з роботи, які йдуть на обід, то було що з'їсти. Ну і благодійну випічку так само ж стараєтеся встигнути зробити. Ми сподіваємося, що це нашим чоловікам, хлопцям допоможе. Хоч якась часточка допоможе. З листопада по лютий випекли 208 штруделів, продали, і всі ці кошти пішли на ЗСУ. На ці гроші купували станцію Starlink, інтернет-станцію, також купували шолом для бійця. З продажу благодійних смаколиків волонтери вже виручили 32 тисячі гривень. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал Рада, для підсумків єдині головне. Такі головні новини цього дня. В студії для вас працювали Ольга Будко та Андрій Сініцин. Марафон «Єдині новини» продовжується. Команда каналу Рада з вами до 6-ї ранку. Спеціально незрозуміла операція. Перегрупування Леніна. А Шуба – голова сім'ї. В студії Олександр Пікалов та Євген Кошовий. В ефірі Байрактар Ньюс. Це саме нас показував Ріші Сунак Володимиру Зеленському. Тепер і ви подивитесь. Полетіли байрактарчики? Полетіли. Байрактар Ньюс. Поки Володимир Зеленський зустрічався з лідерами європейських країн, Слава Україні! щоб Україна мала машини з упаковки в целофан не тільки на землі, але й в повітрі, на Росії нічого не змінилось. Голодать! За Путіна! Тим часом пропагандистка Симонян заявила, що ціль війни нікому не зрозуміла спеціально. Она ведь такая сложная и размытая не просто так. Она ведь такая сложная и размытая специально. А знаете чему? Не надо говорить конкретно. Никогда никто этого не говорит конкретно. Цели меняются в зависимости от возможностей. Красава! І пред'явити Путіну за провал не вдасться, бо Цели меняются в зависимости от того, як ЗСУ дає п***ти кацапам. Він навмисно кожен раз міняє цілі СВО, щоб нас заплутати. Виходить, Путін не хуйло, а хуйло.
Дуже зручно. Якщо не говорити про цілі війни, то ти ніколи їх не провалиш. Можна взагалі зробити висновок, що справжня ціль СВО – це відсутність справжньої цілі СВО. Так, хочеться дізнатися у симонян, які ж саме цілі будуть виконані? Непонятно пока. Ви самі розумієте, що програли? Не нужно об этом заявлять вслух. А як про це заявляти? Непонятно пока. Так вам потрібна вся Україна? Не нужно же нам это. То есть это нам нужно. Мені здається, вона бреше. А ви взагалі жінка? Тут мы возвращаемся к главному вопросу, который я слышу каждый день. От друзей, от экспертов, от военных, знакомых и тех, которые просто пишут, хотят познакомиться. Зрозуміло одне – цілі росіян, аби самі залишились цілі. Смерть неизбежна, смерть ждет нас всех. Полежав сам, дай полежати іншим. На Росії мужик намагався вкрасти вождя, але, на жаль, не того, і одразу був затриманий. Цікаві болота, трупи Ваняк не забирають, а у цього є навіть охорона. Може, викрадач хотів повернути Ілліча до життя? Щоб той особисто сказав «хлу», що Україну створив не він. Або використати його та перетнути кордон як людина, яка доглядає за інвалід. А бать, ти чо, Міннападу РФ розробить невидимі мости. Невидимі безпілотники. Та невидиму військову форму. Це вже не перша подібна розробка армії РФ. Багато її солдатів давно вже користуються невидимими руками, ногами та навіть головами. А за допомогою ЗСУ і «Хаймерсів» у росіян з'явились 137 тисяч невидимих військових. Писати тексти Конашенкову стане ще простіше. Невидимі танки уничтожили все. Вот доказательства. А тепер давайте докладніше розглянемо російського солдата у невидимій формі. А що, у такої форми багато плюсів. Не видно, що ти обісрався. Мати тебе вже народила в цій формі. Добре підходить для розвідки на гей-парадах. Ну, нарешті на Росії вже не морочаться і просять виділяти бабло на повітря. Ця задача виконується. У вдів Новоросії цілих 2 подарунки. Їх ніхто більше не битиме. І є що одягнути, коли загояться синці. Вдови чмобіків отримали в подарунок за смерть чоловіків шуби. Тільки подивіться на щасливі обличчя жінок, чоловік яких таки зміг заробити на шубу. Це ж якою людиною треба бути, аби після твоєї смерті раділи звичайній шубі? Раджу представникам Грінпісу звернути увагу на цю акцію. Бо 130 тисяч шуб – це велика загроза для пухнастих тварин. Братіка, його можна? Не можна. Не можна? Давайте порівняємо, що сучасній рашисті потрібно більше – шуба чи чоловік. Ніколи не програє тебе в карти. Не соромно показати сусіда. Не смердить. Можна обміняти на горілку. Приємно спати. Можуть вкрасти. Шкода віддати на фронт. Не знудить біля ліжка. Не залишає синці. Після цього випадку класифікація російських військових тепер така. Шуба. Біла лада. Мішок картоплі. Дрова. Хто ти, воїн? Хто ти, воїн? Ахілес. Але радість на обличчях вдів тривала недовго. Після зйомок цього ролика шуби у них забрали. Як забрали? Чому? Та ще ж нові ролики треба знімати, ну. Нарешті вдови відчули справжній сум від безповоротної втрати. Так би мовити, вдова по чоловіку і вдова по шубі. Що ж, чекаємо на нове безшубне відео із щасливими вдовами. Зачем нам шубы, если у нас есть одеяло? Я вірю в це. Іменно в таке наше будущее. Контрпропаганда ще ніколи не була такою милою та пухнастою. А руське Discovery в Байрактар Ньюс. Еритрея відправила Росії свої бомбардувальники. Дмитро Медведєв йде писати черговий апокаліптичний пост.
Путін провів спільний виступ з Лукашенком. Під час візиту в Брюссель Володимир Зеленський в кулуарах зустрів Віктора Орбана. Ірландський актор Джек Глісон. Більш відомий як зірка з серіалу «Гра престолів» Джофрі Баратеон приїде до Києва. Мабуть, щоб особисто відчути, як воно. Жити поруч з одичалими. Актор, який грає пихатого, злого та безчесного короля, чудово розуміє, де справжнє зло. Його герой помер у 4-му сезоні спеціально, щоб у актора був час назбирати гроші на автівку для ЗСУ. Підтримка України робить навіть із кіношних злодіїв. Порядних та прекрасних людей. На цій обнадійливій ноті ми й закінчуємо. Як сказав Степан Андрійович Бендера, і прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Що ж далі без коментарів. Слава Україні! Пишаємось нашою країною. Пишаємось нашими людьми. А головне – нашими Збройними силами. Слава Україні! Героям слава! Пахне дитинство війною, його сповито у страх. Скільки питань із мольбу в дитячих невинних очах. Їм колискові співає голос сирен перед сном. Діти по звуку вже знають, що там летить за вікном. І замість ліжка щоночі гріє холодний підвал. Мама на вухо шепоче кожної миті слова. Обійми мене, притулись, трішки потерпи, вже стиха. Обійми мене, притулись, дихай. Обійми мене, притулись, я тебе сильно захищу. Ти не плач, любий, не журись, прошу. Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії знайти. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Приїхали на машинах, розвели всіх по кімнатах. В телефонах Ані знайшли, що вона донатила нашому ЗСУ. З листа не зрозуміло, чи це дівчина, чи хлопець відправляв. Була вказана геолокація. Скоріш за все, вона тут. Я могла бы это очень страшно сказать. Ця історія про молоду дівчину, студентку. Окупанти забрали її прямо з дому на Херсонщині за її активну проукраїнську позицію. По допомогу в її пошуку до нас звернулася тітка, яка мешкає тут, на Київщині. Привіт, ти як? Пишу тобі, сижу у бліндажі. Ти вибач, що так рідко вдається написати. Світлана щодня переглядає тік-ток-сторінку своєї двоюрідної племінниці, хоча там давно жодної нової публікації. 21-річна Аня Єльцова, яку розшукує жінка, востаннє з'являлася у мережі майже 3 місяці тому. Тоді дівчина була в окупації, але на своїх інтернет-сторінках демонстративно підтримувала Україну. Ось Аня читає власний вірш, який присвятила українським військовим. Думки про дім шалено душу травлять, а перебив їх прилітаючий снаряд. Тривога, це по нам, кричить комбат сусіднього окопу. І звук прильоту пролунав десь поруч. Коли розказує цей стих, то вона сама майже не плаче. Там у неї видно, що аж сльози на глазах, і вона убирає взгляд, щоб не заплакати. Дуже трогательно вона його прочитала.
Востаннє Світлана особисто бачилася з племінницею, коли та була ще зовсім маленькою. Усе бракувало часу навідатися до родичів. У мене дуже велика родина, і з маминої сторони у нас двоюрідних, нас 28 чоловік, а з папиної 15 чоловік. Але з телефонних розмов із батьками Ані жінка знає, якою непосидючою, самостійною та вольовою росла дівчина. Така вона активістка, з дитинства участвувала, танцювала, на тренування ходила. Малювати вона в нас дуже любить, фотографії любить знімати. І братом мама їй говорить, що майже вона сама виховала його. У них різниця 8 або 10 років. Вона займалася і уроками з ним. Як вони були в окупації, у убіжищах були, то Аня на себе взяла роль повара, вона на всіх готувала. Повномасштабна війна застала Аню в Херсоні. Там дівчина навчалася на останньому курсі університету. Планувала стати вчителькою. Чому вона захотіла стати саме педагогом? Спочатку вона хотіла стати психологом. Ну, так як далеко вчитися, то батьки сказали, що бояться її відпускати. Потім вона вирішила спробувати в педагогічне в Херсоні поступити. І поступила. В неї бабуся вчителька. І бабусина сестра вчителька. Вона вміє ладити з дітьми, і їй це подобається. У червні до студентського гуртожитку, де жила Аня, навідалися російські військові з ультиматумом – або співпраця з окупаційною владою, або виселення. Тоді Аня перебралася до своїх батьків у село Балашове Генічинського району, що на лівобережній частині Херсонщини. І звідти, попри шалену небезпеку, через соцмережі закликали українців допомагати ЗСУ. Якби ж вона знала, яка пастка чекає її попереду. Чи батьки намагалися її зупинити і сказати про те, що потрібно бути трохи обережніше? Вона з таким характером, що навіть якщо говорили, і вона все одно робила своє, вона не слухала. Вона хотіла допомогти. Вона це дуже болісно до цього відносилась. Наприкінці листопада Аня на кілька днів поїхала до бабусі у сусіднє село Агаймани. Там краще працював інтернет, що потрібен був для завершення навчання. У бабусі дівчину і знайшли російські військові. Приїхали на 2 машинах. Скільки їх там було, я не знаю. Їх розвели по кімнатах і в телефонах перевіряли. І це ж знайшли Ванюти. Вона призналась, сказала, ви ж любите свою країну, і я люблю свою країну. Вона призналась, що вона допомагає армії української. Її забрали. Чи вважаєте ви, що приїхали прицільно за Анією? Що вже знали? Чи, можливо, хтось навів? Які ваші припущення? Вони сказали самі, що вони моніторили її давно. Батьки Ані, які й досі живуть на окупованій території, одразу ж намагалися самотужки знайти дівчину. Вони їздили в комендатури, писали заяви. Їм сказали, що можете не їздити, вам ніхто не скаже, де її шукати. Чи казали батькам там в окупації, що потрібно зробити, щоб її випустили? Їм сказали, їй світить до 20 років. Вони гроші предлагали, їм їздили куди тільки могли. Писали, і ніхто нічого. Сказали, безполезно, щось від нас шукати. Тоді ж за пошуки племінниці взялася і Світлана. В Червоний Хрест ми дзвонили, в СБУ ми дзвонили, в поліцію дзвонили і в НІП звертались. Яку відповідь ви отримали? Поки ніякої. Про викрадення Ані жінка написала і на наш телеграм-канал «Пошук зниклих». І майже одразу після публікації ми отримали анонімний лист. Першою його побачила наша волонтер Ірина. Я пам'ятаю цю заявку в нашому телеграм-каналі про Аню. І практично відразу я просто запам'ятала, бо вона зовсім молоденька дівчина. І відразу ввечері прийшов лист про неї. Іра щодня опрацьовує повідомлення на наш емейл. Кожного дня я проглядаю пошту і відповідаю на листи, які нам відправляють родичі зниклих чи полонених. Намагаюся їх проінформувати. Але один лист кардинально відрізнявся від інших. Анонімний відправник писав, що знає, де Аня.
що Єльцова Аня Вікторівна, скоріш за все, знаходиться в Генічеський ліцей номер 17, куди зазвичай окупанти забирають, відразу відвозять тих, кого забрали. Так, я зараз зачитаю. Там вже побував мій знайомий, але йому вдалося втікти. Ще була вказана геолокація цього Генічеського ліцею. Ось, і його фотографії. Мені здається, що ця людина просто знаходиться на окупованій території, і вони бояться. Цю інформацію одразу ж повідомили родичам Ані. Ми дуже сподівалися, це допоможе якнайшвидше врятувати дівчину. Але виявилося, окупанти вже перевезли її в інше місце. Більше всього, що її вивезли вже в Росію. Втім, побачити Аню рідним таки вдалося. Ось на цих кадрах, що зняли та поширили російські пропагандисти. На відео Аня, будучи в заручниках окупантів, зізнається, нібито здавала російські позиції українським військам і ледь не називає себе убивцею. Лишь попав сюда, ну и не только сюда, осознал, что это, я своими бездумными действиями могла бы погубить чьи-то невинные жизни. И не только жизни военных. Люди не виноваты в этом всем. А я могла бы убить. И это очень страшно. Там таке враження, що вона читає з листка, а не говорить від себе. Що вона кається, що могла б жити по-другому. Стан у неї дуже подавлений. І вигляд у неї, ми роздивлялися зблизька, там видно, що вона плакала, бо в неї лице таке, вона дуже міняється, коли плаче, і видно, що нормально плакала, немало времени. Опухають глаза, замучена вона. І там під відео коментарі такі жорсткі. Які саме? І повісить, і вона все прекрасно розуміла. В 21 рік щось з нею робити треба. Ми цього і боїмося. Це не перше пропагандистське відео, в якому українські цивільні заручники зізнаються, що нібито готували злочини. За це росіяни погрожують їм багаторічним ув'язненням. На моє прохання це прокоментував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Україна ніколи не визнає жоден судовий вирок, який винесла Російська Федерація щодо цивільних осіб, якщо цивільні особи, на нашу думку, не скоювали жодних кримінальних злочинів. І ніколи міжнародна спільнота не визнає подібний вирок. Як правило, вони всіх намагаються звинувачувати в шпигунстві на користь Україні. Омбудсмен каже, Росія незаконно утримує понад 20 тисяч цивільних українців. Але додає, реальна кількість може бути значно більшою. Бо, наприклад, родичі, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території України, або бояться повідомляти, щоб їх ще не прийшли, не забрали, або не мають такої технічної можливості, не мають підключення до інтернету. Вони поки ще не повідомили нам, що їхніх близьких родичів забрала окупаційна російська влада. Що робити родичам цивільних полонених? Тому що вони звертаються до різних інституцій, як до міжнародних, так і до українських, і вони фактично сам на сам іноді залишаються зі своєю бідою. І як зробити так, щоб повернути свого рідного? В першу чергу треба юридично зафіксувати факт того, що зникла людина. Вона зникла за особливими обставинами безвісти. Отже, це в будь-якому випадку треба повідомити Національну поліцію України. Це можна зробити за телефоном гарячої лінії, через сайт, надіслати окремий лист, особисто звернутися до найближчого відділення Національної поліції, але це обов'язково треба зробити. Наступне, ви можете звертатись до нашої інституції через так само телефон гарячої лінії, через сайт, через будь-що. Ви можете звертатись до міжнародних організацій, волонтерів, людей, які займаються пошуком цивільних осіб. Бо ми, як українська влада, на жаль, не маємо змоги отримати інформацію від Російської Федерації. Нам її не дають. Російська Федерація як підступно воює, так і підступно веде навіть перемовини, особливо по цивільним особам.
Тому використовуйте всі важелі, перевіряйте телеграм-канали, де виставляють відомості щодо цивільних осіб, які перебувають на території Росії або на території тимчасово окупованої Росії. Який шанс на повернення цивільних полонених? Шанс є завжди. От повірте, точно треба мати надію, мати терпіння. Ми розпочали процес отримання інформації від Російської Федерації. На перемовинах в Туреччині я вперше отримав позитивний відгук від Москалькової, це омбудсман Російської Федерації, що вона готова приймати принаймні списки. Тому це такий перший крок. До цього часу вони навіть на це не погоджувалися. Наступне – це ми через міжнародний тиск робимо так, щоб Російська Федерація чітко для себе зрозуміла, що цивільних осіб вони не можуть просто так тримати. І за це буде відповідальність. Світлана, яка шукає племінницю, впевнена, після викрадення Аню вивезли з окупованої Херсонщини до Росії. Але де саме перебуває дівчина зараз, невідомо. Тож придивіться до цього відео. Якщо ви бодай щось знаєте про долю Ані Єльцової, повідомте. Про неї дуже непокояться її рідні. Батьки Ані все ще знаходяться в окупації. Ну і не хочуть вони туди виїжджати. Вони ждуть, вони не знають, що буде, як. Ждуть від нас новості, тому що у них там все перекрито для них. Вони нічого не можуть добитися. Ждуть від України. Про яку зустріч ви мрієте з Анією? Ви собі уявляли, як ви з нею зустрінетеся і що ви їй скажете? Звичайно, що мріємо, щоб зустрітися. Як це буде, я навіть не можу уявити. Я б, мабуть, плакала зразу. Потім би щось говорила. Я вірю, що мрія Світлани неодмінно невдовзі здійсниться. І жінка міцно обійме свою племінницю Аню. Ми ж продовжуємо шукати інших зниклих українців. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся. Готові підтримати напад на будь-яку країну, якщо на це буде воля кремлівської верхівки. На Україну, на Казахстан, на Балтійські країни – без різниці. Більшість, яка охоче дивиться пропагандистські ток-шоу, і найбільш залюбки – ті, де закликають до масових вбивств, війни та злочинів проти людяності. Нацисти та фашисти усюди, тільки не вони. Окупація – це звільнення, війна – це мир, ну і далі по Орвелу. Однак це не утопія 1984. Це стан сучасної російської свідомості. Розірваної, шизофренічної. Копирсатися в ній справа не з приємних. Однак необхідна, без жодних ілюзій, з єдиною метою «Далі без вас». Це проект «Без вас». Мене звати Олександр Шульга, і ми починаємо. Лише 15% росіян ні за яких умов не підтримали б війну проти країн Балтії. Решта, тобто більшість росіян, не будуть заперечувати початок нової агресії своєї країни за певних умов. Такі дані загальноросійського опитування, проведеного в січні цього року Інститутом конфліктології та аналізу Росії, який діє за підтримки Страткому Збройних сил України. Понад половина росіян підтримали б так звану СВО проти Балтійських країн, якби ті напали на РФ. 22% приводом до агресії вважають утиски там російськомовного населення, ще 20% погодилися б з війною, якби балтійські режими були визнані нацистськими. Ну і більше того, понад третина опитаних в цьому ж дослідженні громадян Росії впевнені, умови для військових дій проти країн Балтії вже є. 36%, зокрема, відповіли ствердно про наявність перелічених умов. І це навіть без того, що російська пропаганда почала свою діяльність саме по цим країнам в повну силу. Ну от про це не тільки поговоримо з нашими гостями. Олександр Мусієнко, військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень з нами. Пане Олександре, вітаю вас. І Юлія Смоловська, директор Київського офісу Міжнародного аналітичного центру «Глобсек», дипломат. Також вітаю вас.
Так, пане Олександре, ну давайте з вас почнемо з точки зору військової. От якби було ухвалено рішення в Кремлі, що треба показати цьому НАТО, ну не з Сполученими Штатами насправді воювати, тому що вони там далеко, через Аляску, далеко. А от Балтійські країни невеликі, поряд і члени НАТО. Чи може бути такий сценарій? Ви знаєте, теоретично, звичайно, уявити можна. Ви робили якраз, слухав вас, цю підводку, і я згадав просто слова покійного президента Качинського польського, який у 2008 році в Тбілісі виступав і сказав тоді, що сьогодні Грузія, завтра Україна, потім країни Балтії, а тоді Польща. Ну, тобто, на сьогоднішній день ми бачимо, що, в принципі, події розвиваються за таким сценарієм. Тобто, на сьогоднішній день війна триває проти України, проти Грузії вже була, тепер повномасштабна проти України. І, звичайно, що як тільки у Росії вистачало би сили ресурсів, вони би просувалися далі. Більше того, я вам хочу сказати, що напередодні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну на пропагандистських ток-шоу запрошували навіть військових експертів, які розповідали, як це має відбутися. Вони казали, висадка десанта на остров Готланд, потім просування, рухи і так далі, і так далі. Але на сьогоднішній день змінилася ситуація. В чому вона відмінна, ніж була рік тому? По-перше, Росії не вдалося і не вдасться окупувати Україну і завоювати. Тобто вони воюють, вони втягнулися в досить кровопролитну і виснажливу війну для них. Треба розуміти і по людях, і по зброї, і по ресурсам. Перше. Друге. Зміцнюється НАТО, східний фланг. Ми бачимо, що додаткове перекидання сил, засобів від Сполучених Штатів, від інших країн, від Німеччини, яка присутня так само, чи Британія в країнах Балтії, якщо ми беремо, і посилення. І, в принципі, ось це розгортання зараз військової потужності США і інших країн, це теж запобіжне. Але з точки зору, розумієте, з точки зору якого? Росія прагнула би чого? От зараз, мабуть. Вони би хотіли зараз, можливо, атакувати якусь країну НАТО, проявити ескалацію, для того, щоб штурхнути таким чином Сполучені Штати і сказати, давайте ми з вами поговоримо. Ви ж відмовляєтесь, не хочете на наші ці ідіотські, вибачте, ультиматуми відповідати. Так ми давайте вас зараз. Але це ж помилка. Тому що можна так штурхнути, що так потім отримати по голові у відповідь, що буде дуже боляче. Пане Юлію, а от що це може дійсно це як у школі? Хочеш, щоб на тебе звернули увагу, треба штурхнути, як пан Олександр сказав. Готові Сполучені Штати тоді будуть говорити? Чи вже тоді не до розмов буде? Я б сказала про те, що вірогідність такого сценарію на сьогоднішній день західними партнерами розглядається як менш ймовірна, ніж вона була рік тому. Тому що, якщо подивитися, як коментували вірогідність наступу на країни Балтії з боку Росії, то дуже багато таких коментарів та аналізів було саме навесні минулого року, в квітні та травні. В цьому році, коли ми дивимося по пошуковим системам, як оцінюються ці ризики, то навіть таких публікацій вже значно менше, ніж було раніше. І тим більше хочу тут додати, що до того, що пан Олександр казав, посилаючись на доповідь Естонської служби зовнішньої розвідки, вони оцінюють такий сценарій початку можливої війни проти Балтійських країн у цьому році як практично неймовірний, тому що саме Росія виснажилася і виснажується через війну в Україну, але як середньострокова стратегічна мета, це не виключається. За їх оцінками, Росії може знадобитися там до 4 років для того, щоб акумулювати відповідні резерви. Ну, сьогодні ми просто бачимо з Молдови, начебто розсекретили задуми Кремля, ну, знову ж гібридні виклики. Тобто, от, про це давайте поговоримо. Зараз Григорій Перепелиця, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, професор КНУ. З нами, пане Григорію, доброго здоров'я. Добрий вечір. Хотів також вашу думку спитати щодо такого сценарію. Треба показати Кузькину мать НАТО, кращої цілі, напевно, ніж невеличкі країни НАТО. Ну, відмітаємо одразу Сполучені Штати, відмітаємо якісь великі країни, навіть Польщу чи Німеччину. А от невеличкі країни, з якими є спільний кордон, чому б ні, якісь гібридні дії. Як ви таку вірогідність розглядаєте? Ну, це не гібридні дії, це гібридна війна, яку розв'язав Путін проти Заходу.
Адже якщо ми подивимось на глобальні геополітичні цілі, які переслідував Путін і Росія в цій війні, це зміна існуючого світового порядку на користь Росії, так, і тому він розв'язав гібридну війну, намагаючись зруйнувати той існуючий світовий порядок, який був встановлений після закінчення Холодної війни. І він цю мету переслідує до цього часу. Так, але він не міг це зробити відкритою конвенційною війною, і тому він розв'язав проти Заходу гібридну війну, а проти нас, як видно, гарячу війну. Але будь-яка гібридна війна закінчується в фінальній фазі гарячою конвенційною війною. Тому плани захоплення країн Балтії і Польщі, про що, до речі, нещодавно говорив президент Польщі Анджей Дуда. І якщо ми подивимось на стратегічне навчання «Захід-2017» і «Захід-2021», там же все це в планах і було передбачено. Згадаємо Сувалковський коридор, так, захоплення Балтії, захоплення Східної Польщі і так далі. І більше того, період цих навчань було сконцентроване угрупування близько 200 тисяч військ російських, які оволоділи всією воєнною інфраструктурою Білорусі і так далі. І це було розгортання фактично стратегічних військ проти НАТО. І ця війна мала, якщо ми говоримо про конвенційну фазу з НАТО, мала початись саме відтіля. Захоплення країн Балтії і захоплення Польщі. Тому ці плани існували, вони існують і до цього часу. І такий бліцкріг планувався, перш за все, не проти України, а проти східного флангу НАТО, оскільки східний фланг НАТО був практично голий. Звісно, що НАТО там запровадило концепцію стримування Росії, але це були символічні війська, там по батальйону в країнах Балтії одна бригада проти 200 тисяч російських військ. Тому це були абсолютно реальні плани. І фатальна помилка Путіна, що він цей бліцкріг вирішив примінити до України, а не проти східного флангу НАТО. Але не випадково, що головна глобальна мета цієї війни Росії проти Заходу є якраз капітуляція НАТО. І не випадково 17 грудня Путін же пред'явив військовий ультиматум НАТО. Ми це дуже добре пам'ятаємо. А як відповіло НАТО? НАТО фактично ухилилось від цього, відкинувши цей ультиматум, і представило Україну як сакральну жертву російської воєнної агресії, намагаючись всіляко уникнути будь-якого зіткнення з Росією, як воно робить це і до цього часу. Ні в якому разі не допустити зіткнення з Росією. Про це говорив сам Столтенберг, ви пам'ятаєте? Треба зробити все, щоб ця війна Росії в Україні не вийшла за межі України. Так, і тут, а чому? Тому що НАТО фактично було не готове до такого конвенційного конфлікту. Воно не готове і сьогодні. Тільки на Мадридському саміті було прийнято рішення про те, що Росія дійсно є воєнний противник і складає воєнну загрозу. А до червня місяця Столтенберг говорив, що ми маємо повернути Росію до стратегічного діалогу і так далі. Тому сьогодні тільки Україна обороняє східний фланг НАТО. І, власне, те питання, чому ж нам так не дають зброї, і чому ми тепер не можемо продовжувати наступ на Солідар і Кремінной, так згадаємо грудень місяць, коли самі західні очільники і Байден натякав, не треба вам наступати туди, зачекайте, поки прийде наша зброя і так далі. Навіщо це було натівцям? Тому що... Це, пане Григорію, питання риторичне. Дуже дякую вам. Григорій Перепелиця, конфліктолог міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, професор КНУ. Пане Олександре, ну от така думка, що, в принципі, могли починати і гібридно, а потім вже конвенційно з балтійських країн. Ну, просто подумали, що на шляху до цього візьмемо швиденьку Україну за 3 дні, а далі вже балтійські країни.
Ну, треба розуміти, що, вочевидь, я тут не зовсім погоджуюсь, тому що якщо починати, то вони хотіли дійсно починати з України. І логіка абсолютно проста. Продемонструвати нежиттєздатність проєкту Заходу і НАТО. Тобто продемонструвати, що Україна, ви так прагнете до НАТО, вам нічим не допоможе. І я тут з паном Перепелицею насправді не погоджуюсь в тому, що НАТО чи Захід не відреагував. Я вам маю сказати, що Захід зараз в цій війні, попри критику, яку ми можемо висловлювати об'єктивно, звичайно, і по зброї мені теж багато чого не подобається і хочеться, щоб було швидше. Я це визнаю. Але я вам скажу, що Захід зараз в цій війні так підтримав Україну, як це не було практично ніколи в історії. І це теж є факт. Розумієте, якщо ми дійшли до стадії танків, якщо ми говоримо про те, що на порозі рішення про авіацію, далекобійні ракети, так з тяжкою працею і української влади, і суспільства, і західних партнерів, так з великою працею дипломатів, наших військових і завдяки військовим, які продемонстрували цю героїчну боротьбу. Але це зрушило. І цей процес пішов. І досить багато чого змінилося. І вже і Швеція, і Фінляндія на порозі в НАТО. І Захід все-таки зброю буде продовжувати надавати. Це вже процеси теж, в принципі, незворотні. Тому, зрештою, я вам скажу, що не все так погано. А те, що Росія виносила агресивні плани, от пан Перепелиця каже, що були навчання в Білорусі. Так ці ж навчання стосувалися так само і України, розумієте? Вони ж були скеровані і сюди, і їм було важливо отримати базу, оперативний простір потім для просування далі. Тому що з Білорусі мало, обмежено, ну кордон, ділянка. Україна в цій ситуації все одно була важлива. І вона б не могла не втягнутися в війну навіть за такого сценарію. Але і вибачте, я на завершення скажу, насправді те, що НАТО уникає конфлікту, це так. Вони уникають світової війни. Але НАТО все більше втягується в допомогу Україні так чи інакше. Пане Юлія, от, до речі, про Білорусь і сьогодні і візит угорського зовнішнього політичного керівника до Білорусі. Ну, як ми маємо реагувати на таку історію? Ну, звісно, наскільки я розумію, вже були зроблені певні заяви від нашого МЗС. І, звісно, і посол Угорщини має бути викликаний до МЗС для надання пояснень. Я думаю, що це буде зроблено. Тобто позиція наша тут абсолютно логічна і послідовна в цьому плані. Про послідовність дійсно от тільки зараз дуже великою ціною ми до цього приходимо. А знаєте що, ще послідовно зараз поговоримо про те, як росіяни зомбують буквально за хвилину. Про послідовність. Кувалда знову мотивує росіян. ЧВК «Вагнер» сьогодні опублікувала відео із нібито стратою одного з своїх бійців – Дмитра Якущенко. Однак потім виклала ще одне відео, де той самий Якущенко живий і дякує за своє прощення. Цікаво, що такого самого відео з Євгеном Нужиним, якого вагнерівці вбили кувалдою, і виклали це в інтернет в листопаді минулого року, не було. Пане Олександре, знаєте, от, ну, може він і живий. Може, це була дійсно не спочатку вони виклали страту, а потім його там перед стратою якесь зізнання, а дійсно він живий. Ну, тим не менш, кувалда знову про себе нагадує. Знову нагадують про те, що якщо ви будете виступати чи там якісь дії робити, які не сподобаються, вас будуть просто трощити кувалдою. Що, так все погано з дисципліною? Чому це відбувається? Чи це просто піар? Ну, розумієте, з одного боку це піар, але піар на крові дуже жорстокий. З іншого боку, там же ж зараз зібрали різний колектив, так? Ми розуміємо прекрасно, що треба сказати ПВК «Вагнера» зразка 2015-16 року, де критерій був у вас. Військова служба не просто військова служба, досвід участі в бойових діях, так, перше. Зараз елементи, подивіться, які збираються, це чітко видно на відео, які публікуються військовополонених. Там різні. Залишились ще як підготовлені, але досить багато і з місць позбавлення волі, зеків і так далі. Але ви знаєте, що зараз це все, що там створив Пригожин під покровительством Путіна, можна сміливо називати терористичною злочинною організацією, яка фактично воює, по-перше, вона воює методами такими, а по-друге, вони й проти своїх застосовують такі ж методи. І третє, вони набирають таких людей. Тобто, фактично, вагнерівці – це терористична організація, наприклад, як Ісламська держава, яка діяла там в Сирії і в Іраку, але на службі в інтересів Росії.
Росії. І це, до речі, ми можемо сказати, що таким чином це Росія покровительствує і продовжує говорити. Вони ж нас дуже часто звинувачують, що в нас там, значить, неонаціоналістичні банди. І так насправді це в них. Це ж вони взяли на службу собі таке. Подивіться, у нас всі добровольчі загони, вони структура або Збройних сил, або Нацгвардії, або інших силових відомств. Все. Всі добровольці, які пішли, все у нас зрозуміло, все як відбувається. Кого понабирали вони? Путін нагороджує Гіві Матеролу посмертно орденами терористів, вбивць на Донбасі. Зараз він покровительствує вагнерівцям. І це ж продовжується. Тобто, з одного боку, це добре, що в Росії йдуть тенденції, що зараз Газпром хоче свою ПВК, там може Норнікель ще захоче, ще, що вони між собою починають уже невпевнено. Да. А з іншого боку, це яскравий приклад терористичних фактично організацій на службі. Це вже ніяка не приватна військова кампанія. Пані Юлія, щодо ПВК «Вагнер», на вашу думку, те, що такі відео, те, що там дійсно воюють зеки, наскільки на міжнародній арені воно нам допомагає? В тому плані, що просто краще подивитися один раз, як людину вбивають навіть заблюрено кувалдою, щоб показати, ось ким ми маємо справу, ніж там багато годин казати, дайте нам зброю. Так, але, до речі, реакція вже на цей останній факт і опубліковане відео, вона неоднозначна. Тобто все одно ставляться під сумнів достовірність цих відео, наскільки це фейк чи не фейк. Тому наші західні партнери досить обережно коментуються, якщо немає можливості там перевірити. Однак я тут погоджуюсь з паном Олександром в тій частині, що це нам допомагає у більш консолідованій і жорсткій позиції наших західних партнерів стосовно Російської Федерації. Скажімо, кампанія, яка зараз ведеться щодо можливості визнання Росії державою-спонсором тероризму, це якраз дуже яскраві факти, які просто допомагають акумулювати підтримку і змінювати, власне, позицію тих країн, які досі вагаються. Я тут додам, що, скажімо, так само ужорсточення позиції Німеччини стосовно Росії, воно почалося, досить яскраво простежується з моменту початку Росією атак на об'єкти критичної інфраструктури в Україні. Тому, чим більше Росія вдається до таких нетрадиційних і аморальних засобів ведення війни, тим більше це допомагає партнерам, власне, більше радикалізуватися стосовно Росії. Давайте про останні новини, як на них реагує пропаганда російська. Фіаско 155-ї бригади морської піхоти під Вугледаром стало приводом для чергового витка з'ясування стосунків серед пропагандистів після того, як кадри спалених колон російської бронетехніки просочилися в інформпростір Росії. Ряд воєнкорів і телеграм-каналів розпочали атаку на генерал-лейтенанта Рустама Мурадова, назвавши його винуватцем втрат. Рятувати репутацію армійського командування були закинуто ЗМІ, орієнтовані на Збройні сили Російської Федерації, і депутат Держдуми генерал-лейтенант Андрій Гурулєв. Серйозні ситуації підтверджуються і втручанням самого Путіна, який був змушений особисто коментувати дії морських піхотинців, назвавши їх героями. Пане Олександр, що ж там сталося? Дійсно, багато попаленої техніки. Спочатку пропагандисти і навіть ультранаціоналіст Стрілков там не хотіли визнавати. Потім такий кризовий менеджмент увімкнули. Що ж це було? Це поразка в даному випадку 155-ї бригади Тихоокеанської морської піхоти. Там це була... еліта чи хто це? Не зеки? Ні, це один із елітних. Вони, ясна річ, вони доукомплектовані зі складу мобілізованих, але яких мобілізованих, які переважно проходили або службу строкову в таких підрозділах, або проходили військову службу за контрактом. Переважній більшості тих, хто дійсно може відповідати. Те, що там зараз деякі полонені розповідають, що їх там хапали ледь не з корабля, це треба на 10 ділити. Знаєте, багато чого скажеш, що я там взагалі не хотів їхати і так далі. Це ясно. Тому це елітні підрозділи. Там ще є друга 40-ва бригада морської піхоти, є там механізовані батальйони. Зараз вони перекидають туди часткових вагнерівців. Завдання стояло яке? В кінці січня було віддано наказ цим бригадам зайти, захопити Вугледар з ціллю встановлення контролю, пройти нашу лінію оборони, прорвати лінію фронту, зайти, змусити українську артилерію відійти
щоб не діставати Волноваху і не задіставати залізницю, і мати змогу просуватись далі. Стратегічна мета яка? Це південний фланг, з півдня просуватися, виконувати задачі по захопленню Донецької області. Ну, якщо географічно. Тактичні, оперативні, відсунути нашу артилерію, забезпечити логістику підвезення. Задачі не виконані, поклали велику кількість людей, велику кількість техніки, залучили близько 20 тисяч свого складу особового на ці бойові дії. Вони тривають, до речі, вони не припинені, там штурмові дії Вугледару продовжуються. Українські сили зайняли оборону, наші бригади, які там є, і механізовані, і артилерійські, і відбили. Координація підрозділів. Працює аеророзвідка, передаються координати, відпрацьовує артилерія. Прикметний момент. Я чесно вам скажу, я думав, що вони зробили якісь уроки над помилками. От серйозно. Ну ми знову побачили колони техніки. Це той же самий на відкритій місцевості. На місцевості, де вони не прикриті, де їх видно, де вид бачить всі засоби розвідки сучасної. Тобто безглуздо кинули людей фактично помирати. Ну, от і все. Тому критика і на адресу російського командування так. Але я не впевнений, що це генерал відповідальний за це. А за це відповідальні Герасимов і вся військова ієрархія. І Путін, який віддає політичні накази, во що би то ні стало, захватіть конкретної точки. Ну, знаєте, найголовніше, що в добро пішло все це. Ну, звичайно, нам на це користь. Так. Як то кажуть, на користь. Ще хотів з вами одну тему важливо обговорити про те, що полюбляють дивитися росіяни. А от більшість росіян визнають, що дивляться пропагандистське ток-шоу на російському телебаченні. Це дані опитування в Російській Федерації Інститутом конфліктології та аналізу Росії, який діє за підтримки Страткому Збройних сил України. Отже, найбільш популярні шоу – це програма Соловйова, Кисельова та Скабєєвої із чоловіком. Лише 34% телеглядачів відповідають, що не дивляться ці шоу. Ну, дійсно, там ще багато інших. Москва, Кремль, Путін і інші сорти цих програм. Пане Юлія, щодо пропаганди, да? Ну, для внутрішнього споживача, там, чесно кажучи, якось вже навіть, здається, не готуються до ефірів, просто кривлянням, криком можна все виправити, навіть якщо там не готовий. А от на міжнародній арені, наскільки, тому що у нас демонізували цю російську пропаганду, наскільки вона протиставити може тим військовим злочинам свою пропаганду на Заході? Вона, в принципі, зараз не сприймається і не оцінюється як така, що несе серйозний ефект на міжнародну аудиторію. Скоріше тільки на внутрішньоросійську. І, власне, з ставленням російської аудиторії до цих ток-шоу, в принципі, все зрозуміло. Хоча я знаю інші оцінки, які фіксували падіння. Це було проведено опозиційними силами, російськими політичними опозиційними силами за кордоном, дистанційно, але, власне, із тестуванням аудиторії всередині, де вони зафіксували різке падіння інтересу до цих програм, які ви перерахували. Тобто це відбувається. Стосовно того, що там за контент, ну, знов-таки, його просто сприймають як частину загальновідомої цієї пропагандистської кампанії Російської Федерації, яка не має суттєвого міжнародного ефекту. І в цьому плані хочу сказати, що наші західні партнери дуже відзначають якраз грамотну, професійну, компетентну українську інформаційну кампанію на розбивання і протидію всіх цих пропагандистських меседжів Росії за кордоном. А треба нам кампанію проводити, якщо просто ми показуємо зруйновані будівлі, вбитих там дітей, сотні тисяч біженців. Коли я говорю про кампанію, я не маю на увазі, що це щось спеціально зрежисовано. Я маю на увазі, і тут, до речі, варто відзначити згуртованість суспільства, коли аналітичні центри ще з початку війни так само долучилися до роботи спільно з урядом і з командою Зеленського про транслювання всього того, максимальне поширення цієї інформації по різним джерелам, по різним каналам на щоденній основі для того, щоб наші партнери краще це розуміли. Скажімо, наш центр, він навіть встановив регулярні комунікації з усіма закордонними медіа, куди ми надсилали ці матеріали, які вони використовували.
Пане Юлія, дякую вам за участь в ефірі. Олександр Мусієнко і Юлія Смоловська були з нами. Друзі, ну що ж, це був проект без вас, щотижневий проект, в якому ми з вами, попри всі почуття, з холодною головою розбираємося, чому ми говоримо Росії та російському суспільству далі без вас. Мене звати Олександр Шульга. До зустрічі і насамкінець ще раз краще побачувати, чому без них. Они просто хотели выжить. Они просто сидели. Старики, женщины, дети, мужчины. Да какая разница, просто люди. Димка, трупов на вокзале на сколько, прикинь? Начинают падать стены, а там людей внутри. О, красавчик. Отойдите, по максимуму отойдите. Національний марафон «Єдині новини». І в цій частині ефіру для вас працюють Ольга Нємцева і Максим Зборовський. 12 лютого Григорію Мандрику мало би виповнитися 28 років. В його планах на життя було весілля, пізніше народження дітей, робота і старість в колі коханих людей. Але рашисти обірвали всі ці плани. Про життя дорогих йому людей, про трагічну історію та власні переживання родина героя розповіла нашому журналісту Артему Деркачеву. Він ввечері написав: ми на виїзд, у мене все добре, я як тільки відпишу. В команді учень написав, спитав, чи це правда. І я до останнього не хотів вірити, а потім вже зайшов до Олени на сторінку і побачив. Чоловік сказав: Таня, дзвонила наша Оленка, наш Гріша помер. День народження, 28 років мало бути йому на Трьох Святих, 12 числа. Ну, так сталося, що ми не дочекалися цього дня народження. Григорій Мандрик героїчно захищав батьківщину від ворога, був заступником командира взводу штурмової бригади на Бахмутському напрямку, але під час артилерійського обстрілу 20 січня отримав поранення несумісне з життям. На полі бою осколок 120-ї. Того дня, саме в ту добу, противник дуже активізувався, там була велика кількість і наступальних дій з боку супротивника, і велика кількість артилерійського вогню та дуже велика щільність його. У 8 годин вже написав його командир ФОК, що Гріша загинув. Гріша загинув, сказав, що вибач, я не зміг його врятувати. У нього попав осколок, і він загинув буквально за менше, ніж за хвилину. Це 10-15 секунд, тобто вони навіть не встигли накласти турнікет. Він каже, щось рука болить, потім одразу каже, щось я ніг не відчуваю, мабуть, мене нормально контузило, і загинув. За словами близьких та рідних, Григорій з самого початку готувався до війни і одним із перших вирушив до військкомату. Телефоную Кузнєцу, кажу, так що там? Він каже, ну все, війна почалась. Ось, і ми одразу з ним в цей же день, через декілька годин зустрілись і разом почали цей шлях. Його ніхто не міг сперти. Він сказав, я пішов, все. Зібрався і його сперти ніхто не міг. Він був такий настоящий патріот України. Достав, відкрив шкаф, достав портфель, там вже в нього все зложено. Я плачу, паникую, він каже, а я їду на війну. І 8 годин, коли всі стояли в пробках, збирали речі, стояли в пробки на виїзді з Києва, або стояли в чергах в магазині по продукти, Гріша вже був у воєнкоматі, вже був у підрозділі Азову. Звісно, я намагалася його відмовити, але це не та людина. Він в інтерв'ю казав, що краще загинути зі зброєю в руках, ніж бути старим дідом на ліжку.
і згадати перед тим, що ти колись дав задню, злякався і не підтримав своїх друзів. Ірпінь, Буча, Гостомель, звільнення Херсону і оборона Бахмута. І цей список можна продовжувати довго. Але навіть після стількох штурмових операцій Григорій не думав про те, щоб покинути армію, а навпаки хотів вивчити для себе нову військову спеціальність. Я йому сказав, синуля, ти 3 ходки зробив, хорош. Він каже, тату, ні, я ще одну зроблю. І після того, каже, контракт розриваю і піду вчитися на сапера. І так він не послухав. До війни Гриша працював на заводі, виготовляв вдома власноруч ножі та дуже сильно полюбляв спорт. Він був дуже освічений, він класно знав історію, і причому і нашої держави, і історію, скажімо так, світу усього в цілому. Плюс він був таким технарем, знаєте, він там і літаки будував у свій час, ось, і ножі кував, звідки, скажімо так, у нього і позивний псевдо таке кузнець. Він завжди йшов до своєї цілі, він хотів на змагання виступати. Ми з ним виступали по кікбоксингу на змаганнях, виступали на панкратіоні. Йому не було важливо, які змагання, він любив просто сам дух змагання, тому виступали, де була можливість, там і виступали. Сказав, скільки віджимаєшся, або скільки підтягуєшся. Ну, або просто, коли був малий, вибігав, там просто до нього, як бачив, то вибігав, я з вікна виглядав, вибігав до нього, запитував. Я був малий геть, то запитував, Грішка, як стати таким здоровим, як ти? Він каже, займатися потрібно. Займатись, бігати, качатись, підтягуватись, там, віджиматись. Олена повинна була стати нареченою Григорія, але, на жаль, він так і не встиг обвінчатись після своєї пропозиції. Давай, кажу, вже в січні ми одружимося, тобі дадуть там 10 днів, так як по сімейним обставинах. Ти приїдеш, і ми з тобою одружимося. І він мав в кінці місяця приїхати, і мали ми розписатися. Я вже замовила плаття, скинула абонплату за сукню, але, на жаль, 20 числа мені повідомили, що він загинув. Маленький Кирило, за словами мачухи, дуже схожий на Григорія. Саме з ним він проводив багато часу та виховував його як рідного сина. Він його захищав по дорозі, коли гуси нападали на нього, він його брав на ковки, носив. Ну, це було його найбільша любов. Будувати власну сім'ю Григорій планував, коли закінчиться війна. В нього була купа планів на майбутнє, але доля розпорядилась інакше. Залишитись живим, цілим, неушкодженим, одружити вже нарешті, свій будинок, сім'я. І хочу розповідати своїм дітям, як ми воювали, про наші подвиги, щоб вони знали історію. Це наш дім, і нам немає куди йти. Їм є куди йти, їм є можливість відступити і піти, а нам немає куди йти. Це наш дім, наша земля і наші території. Побратими Григорія і досі приймають участь у боях на найгарячіших напрямках, і втрата близького друга стала ще одним стимулом якомога швидше здобути перемогу. Ну що ж, і на цьому ми віддаємо ефір службі новин. Ольга Будко готова ділитися інформацією. Олю, раді тебе бачити. Навзаєм, колеги. Дійсно, інформаційна служба готова представити добірку актуальної інформації. Випуск новин за мить. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини». Для вас працює команда телеканалу Рада. Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. 22 в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас. Російські війська обстріляли домівки мирних жителів у селі Інгулець на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламок ворожого боєприпасу зачепив жінку, яка була біля свого будинку. Вона загинула на місці. Ще одного чоловіка госпіталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням спини. Обстріляли загарбники і Дніпропетровщину, зокрема Нікопольський район. За словами голови облради Миколи Лукашука, били росіяни із важкої артилерії. Поранення дістав чоловік. Окупанти пошкодили, зокрема, будівлі 2 приватних підприємств, 3 житлові будинки. Понівечено також із півдесятка автівок та лінії електропередач.
У ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села Красна Гора, що поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі CNN речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Додав, там тривають бої, і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуйовувати звідти поранених. 2 ракетних та 16 авіаційних ударів завдали противники упродовж доби. 15 разів стріляли з реактивних систем залпового вогню. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Зокрема, на Донеччині під мінометний та артилерійський вогонь потрапили Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. А на Херсонському напрямку – місто Херсон. Водночас авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії вразили 3 райони зосередження живої сили та станцію радіоелектронної боротьби противника. І також почастішали випадки, коли мобілізовані росіяни відмовляються йти у наступ. А через значну кількість поранених у тимчасово окупованому Луганську із пологового будинку та дитячої лікарні росіяни зробили шпиталі. Швидше постачати Україні якнайбільше зброї закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росії не вистачає у якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні з боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння. Бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на 2 фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. Українські танкісти вже опановують «Леопарди-2». У Польщі тренуються понад 100 наших захисників. Усього 21 екіпаж та персонал, що обслуговуватиме танки. Вчаться керувати німецькою технікою на полігоні до 12 годин щодня. За словами інструкторів, наші військові вже мають досвід управління танками, тож нова техніка дається їм легко. Самі ж навчання тривають вже тиждень, а весь курс – майже місяць. Тренування українських військових на танках «Леопард-2» розпочинає також і Німеччина. Вишкіл відбуватиметься у Нижній Саксонії і має завершитися до кінця березня. Після Берлін відправить Києву перші партії танків. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. 15 українців евакуювали із Туреччини після руйнівних землетрусів. Серед них сім'ю, яка була під завалами 12 годин, повідомили у посольстві України у Турецькій Республіці. Вивезли людей із 2 регіонів – Газіантеп та Хатай, які постраждали від стихії. Ну, українські рятувальники у Туреччині обстежили понад 380 зруйнованих будівель та деблокували тіла 34 осіб. Про це повідомив речник ДСНС Олександр Хоружний в ефірі телемарафону. Рятувальники не полишають надії знайти живих, застосовують чуттєві прибори «Геофон» та телескопічні камери. Окрім сучасних приладів, допомагають фахівцям спеціально навчені службові собаки. Перевіряють кожен пошкоджений або зруйнований будинок у секторах своєї відповідальності. Українські рятувальники працюють у координації з Агенцією цивільного захисту та гуманітарної допомоги. Цей центр координує всі рятувальні команди всіх країн, які працюють на нашому секторі. Далі ми отримуємо завдання. Це може бути сектор повністю зруйнований, а може частково,
а може ще менш зруйнований. В залежності від того, які ми завдання отримуємо, а відповідно і таку роботу і проводимо. Зокрема, здебільшого, яку роботу проводимо? Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей. Тим часом кількість жертв руйнівного землетрусу у Туреччині та Сирії збільшилася. За останніми даними, загинуло майже 37 тисяч людей. Зокрема, у Туреччині 31,5 тисяча, решта 5,5 тисячі у Сирії, повідомили у турецькому координаційному центрі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники починають згортати пошуки, пише BBC. Серія землетрусів сколихнула країни 6 лютого. Найсильніші – магнітудою майже 8. Серйозно постраждали 10 провінцій, понад 13 мільйонів людей. Економічні втрати Туреччини оцінили у 84 мільярди доларів. Востаннє підземні поштовхи такої сили фіксували у 1939 році. Тоді загинули 33 тисячі людей. Стихійне лихо накрило і Нову Зеландію. На країну обрушився циклон Габріель. Вітер зі швидкістю 140 км за годину і зливи повалили дерева, пошкодили дороги та обрушили лінії електропередач. Десятки тисяч будинків залишилися без живлення. Людей евакуйовують на більш безпечні території. 5000 авіарейсів скасували. Надзвичайне становище оголосили у 5 регіонах Північного острова. Поліція повідомила, що одна людина зникла безвісти на човні, який подав сигнал лиха на півдні від Окленда. Загалом же негода зачепила майже третину усього населення Нової Зеландії. На Львівщині запрацював новий прикордонний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце. Наразі інфраструктура облаштована як тимчасова, але вантажний транспорт уже проїжджає в обидва напрямки. Які умови перетину кордону і коли повноцінно запустять об'єкт, Оксана Ясницька розкаже. Роман – водій першої вантажівки, що перетнула кордон. Чоловік їде до Польщі за гуманітарною допомогою для України. Каже, сьогодні йому пощастило, адже не довелося довго стояти у черзі на перетин кордону, що в період війни займає до 5 діб. Легенько, аж приємно. Так як в Європі переходиш кордон, нічого не відчуваєш. Чим більше буде пропускних пунктів, тим легше буде на основних, які були давні вже, що трошки розвантажити рух. Наразі пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце працює у режимі спеціального тимчасового переїзду через кордон. Пускають лише великогабаритний транспорт або так звані тіри, заважки від 7,5 тонн. І лише ті, що без вантажу. Якщо взяти по аналогії пункт пропуску у Стилух, де на виїзд ми теж пропускаємо, там тільки в одну сторону на виїзд вантажівки пусті, то там за добу від 120 до 160 автомобілів проїжджає. На таке, в принципі, ми статистику і розраховуємо тут. Це значно розвантажить такі пункти пропуску, як Шегині і Краківець, можливо, навіть і Раворуську. Проєкт прикордонного пункту пропуску передбачає спільний контроль українських і польських митників та прикордонників. Вартість – 109 мільйонів злотих або 900 мільйонів гривень. Їх оплачує польська сторона. Ми сподіваємося, що цей пункт буде не тільки давати можливість швидко перевозити товари, але насамперед допомагатиме нам розвивати співпрацю на новому рівні. Наша мета – збільшити кількість пунктів пропуску між Польщею та Україною, так само, як ми це робимо з нашими сусідніми країнами. Для нас це дійсно маленька історична подія, оскільки, як пан Марек Кочинський сказав, вже з 90-го року будувався цей пункт пропуску. Я сподіваюся, що нам не треба буде чекати ще 20 років, коли тут збудується вже постійний пункт пропуску і зможуть їхати нормально транспорт наш і вантажний, і легковий. Запрацював пункт завчасно, щоб розвантажити інші переходи, де в чергах лише на Львівщині 1500 ваговозів. А повноцінно запрацює вже на початку наступного року. Оксана Ясницька, Арсен Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Це були головні новини на цю мить. Далі марафон продовжать мої колеги Ольга Нємцева та Максим Зборовський. Колеги, вам слово. Дякуємо, Олю. Вітаємо всіх глядачів. Добрий вечір тим, хто долучився до нас. В цій годині будемо говорити про ситуацію на Донеччині. Зокрема, як діють там обмеження на тепер навіть для волонтерів, тому що знаємо, що в Бахмут не пропускають тепер цивільних. Розпитаємо про все це у пана Кириленка, він нам розкаже докладніше. Також будемо говорити про те, як позначається нафтове ембарго на російській економіці. І будемо говорити
про те, чи вже почався великий наступ, про який нас попереджали. Росія розпочала новий великий наступ в Україні. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав країни Заходу швидше постачати Україні якнайбільше зброї. Коли і що зможемо отримати? В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Президент Зеленський ввів у дію санкції проти 200 осіб, які працюють на російську атомну галузь. Всі елементи російської системи, які задіяні у війні, у забезпеченні терору та фінансуванні агресії, мають бути ізольовані від світової системи. Що увійде до 10-го пакету санкцій Євросоюзу проти Росії? Перші маневри. Польща розпочала навчання українських військових на танках «Леопард». Як вони проходять та хто бере в них участь? Отже, Росія може завдати нових ударів по енергетичним об'єктам України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Можуть запровадити нові обмеження, якщо будуть нові руйнування чи зростання споживання. Але працюючи разом та допомагаючи один одному, українці здатні робити великі речі, наголосив глава держави. Зберігаємо єдність, не втрачаємо жодного дня і жодного тижня. Все заради України. Я дякую всім, хто працює заради нашої держави. Слава кожному і кожній, хто в бою. Слава усім, хто боронить Бахмут, Вугледар, Часів Яр, Мар'їнку, Авдіївку на всіх напрямках Донеччини, Луганщини та по всьому нашому фронту. Противник завдав 2 ракетних та 16 авіаційних ударів протягом доби. Здійснив понад 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомили у Генштабі. На Донеччині почастішали випадки, коли росіяни відмовляються йти у наступ. Через це мобілізованих чоловіків з тимчасово окупованих територій Донецької області знімають із 2-ї, 3-ї лінії та відправляють на полігони. Там їх готують протягом 2 тижнів і формують у штурмові підрозділи для наступальних дій на Авдіївському напрямку. Тимчасово окупованому Луганську пологовий будинок використовують для лікування поранених загарбників. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також уразили 3 райони зосередження живої сили і станцію радіоелектронної боротьби противника. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, разом з нами. Вітання вам. Вітаємо. Вітаю вас. Пане Павле, хочемо від вас почути, яка є оперативна ситуація на Донеччині на тепер. Найбільш гарячішими напрямками, де ворог намагається наступати і продовжує свої дії по здійснити те, що йому не вдається прорвати оборону на Бахмутському напрямку, Авдіївський напрямок і Вугледарський або Новопавлівський напрямки, якщо ширше казати. Вся лінія фронту під постійними обстрілами, і міста області, і тилові міста, такі як Костянтинівка, Дружківка, відносно віддалені міста, вони також зазнають періодичних обстрілів. Як нічного ракетного удару також зазнав і місто Покровськ, найбільш віддалене місто. В цілому ситуація є складною, втім контрольованою, і ворог зазнає, те, як і повідомляють в Генштабі, численних втрат по своїм наступальним діям, і свого ані тактичного навіть успіху, і тим більше стратегічного він досягти не може. А чи варто розуміти, що, от, наприклад, у напрямку того ж Вугледара росіяни продовжують використовувати ту саму тактику, за якою вони втратили свої там елітні війська, говорячи про морську піхоту Тихоокеанського флоту? Наразі сказати, що змінив ворог тактику, не можна, і я думаю, що ми про це і не будемо казати. Нехай нас і в подальшому супроводжує такий результат, а ворог діє так, як діяв 2 тижнями раніше, коли так намагався буквально з коліс взяти Вугледар і задіяв свої, як ви вже і сказали, елітні підрозділи. Але ми з вами розуміємо і бачимо, чим це скінчилося для ворога. Так само, повторюсь, і штурмові дії на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямку. Там ворог буквально не рахує свої
збройні сили, свої підрозділи, літні підрозділи. Всіх їх в цілому він використовує як гарматне м'ясо. Пане Павле, розкажіть, почала діяти заборона на в'їзд цивільних осіб до Бахмута, правильно ми розуміємо? Тобто волонтери на тепер не можуть проникнути в місто і їхню роботу по факту виконують Збройні сили України. Розкажіть, як це відбувається? По-перше, ця заборона є бойове розпорядження відповідно, і де чітко прописаний алгоритм дій тих, хто забезпечує правовий режим воєнного стану на тій чи іншій території. Тобто військове командування, військові адміністрації. Тобто зараз в місті Бахмуті в'їзд-виїзд дозволено особам, які прописані, мають прописку в місті Бахмуті. Але моє тверде переконання, і ми над цим продовжуємо працювати. Наразі я не розголошую, які додаткові дії ми вживаємо для того, щоб всіх, навіть ту меншу кількість, яка лишилась в Бахмуті, евакуювати звідти. Сторонні особи, які не мають відношення до Бахмуту, так, їм в'їзд заборонений. Що стосується представників ЗМІ, як національних ЗМІ, так і міжнародних ЗМІ, є відпрацьований алгоритм, де їх заявки відпрацьовуються військовою адміністрацією, відповідні рішення вже приймаються військовим командуванням там на місці, яке є відповідальним за, у тому числі за оборону міста Бахмуту. Що стосується волонтерських організацій, все, що необхідно, і та допомога, і запас продуктів харчування, води, він є у жителів. І тому необхідно, якщо ми будемо бачити і розуміти, що підвіз необхідно здійснити, повірте, ми це здійснимо в тій кількості, яка є людей, лишається в Бахмуті, силами військової адміністрації. Але кількість людей, які перебувають в Бахмуті, повинна бути зведена на мінімум, і військові повинні займатися своєю справою, у тому числі і разом з військовою адміністрацією продовжувати готувати і оборонні рубежі, і в тому числі і по місту. І тому, вибачте за таке слово, але не відволікатись на те, щоб дивитися і рятувати в таких екстрених ситуаціях під численними обстрілами цивільних осіб. Тому такі заходи, вони є чітко продуманими, були пропрацьованими до того, як вони прийняті. І після цього прийняті, і сьогодні мені вже доповіли, як пропускний режим функціонує з приводу туди потрапляння, туди представників ЗМІ. Тому що для них це також небезпечно. І якщо необхідно їх евакуювати, або, не дай Боже, там буде поранення або смерть, це так само є і відповідальність, і певна важка робота по їх евакуації з зони бойових дій. Тому що в Бахмуті немає жодного квадратного метра, де було б безпечно і ворог не накривав вогнем місто, коригуючи його з безпілотних літальних апаратів. Я знаю, про що я кажу. Минулого тижня ви говорили, що там в Бахмуті лишаються більше 6 тисяч мирних жителів. На тепер ця цифра зменшилася? Менше 5 тисяч. Менше 5 тисяч. А дітей? Так. Дітей всього менше 140 осіб уже, але про це будемо пізніше коментувати. Діти всі, які були статусні, так звані, тобто це дитячі будинки, діти, які з складних сімей, позбавлені прав, їх батьки були, ці діти всі евакуйовані. Їх кількість була більше 12 тисяч. Лишились ті діти, їх мінімальна кількість, але ці діти батьків, і є законодавче врегульоване наразі питання, де це право батьків, відпускати їх чи ні. Але втім, ми навіть і це питання працюємо таким чином, щоб рішеннями місцевої комісії проводити активні заходи, щоб евакуювати роз'ясненнями і такими наполегливими діями дітей з батьками. І цей активний процес, він продовжується. І сьогодні він так само продовжувався. Я навіть не коментую, які ризики тих груп, які проводять евакуацію. Вони буквально проходять під постійними обстрілами, і поки що, і дай Боже буде так і в подальшому, броньовані капсули рятують евакуаційні екіпажі.
Дякуємо вам, пане Павле, що долучилися до нашого ефіру і поділилися оперативною інформацією. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був в марафоні «Єдині новини». Далі новини стисло. Постачання військової допомоги Україні та підготовку наших підрозділів на території країн-партнерів. Ці питання обговорили головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. Залужний поділився оцінками оперативної обстановки на фронті і планами стосовно подальших дій. Наголосив, перемога України означатиме не тільки звільнення її територій, але й створення таких умов і таких збройних сил, які не дадуть росіянам змоги у майбутньому напасти на нашу державу. До створення антикорупційного органу при Міністерстві оборони долучилися 13 організацій. Засідання робочої групи з цього питання провів очільник відомства Олексій Резніков. Розповів, викликів багато, тому домовилися рухатися максимально оперативно. Крім того, міністр анонсував кадрові зміни у відомстві. Він вже подав документи на погодження нових заступників. Раніше на тлі скандалу із закупівлями продуктів для військових за завищеними цінами подав у відставку заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов. Про переворот в країні заявила президентка Молдови Майя Санду. Каже, хаосу в Молдові, хоча Росія. Президент повідомила деталі плану РФ. Спецслужби розробили сценарій з захопленням заручників. Санду зауважила, що Росія вже не вперше має намір дестабілізувати ситуацію. Восени торік такі спроби вже робили, але завдяки оперативному втручанню органів Молдови вони виявилися безрезультатними, наголосила президент. Нині ж передбачають низку диверсій і захоплення будівель держустанов. Санду відомо й про намір здійснювати військовими, замаскованими під цивільних насильства і захоплення заручників за допомогою протестів так званої опозиції, що підбурить молдаван здійснити держпереворот у Молдові та змінити владу. Новий великий російський наступ в Україні вже почався. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, окупанти надсилають все більше своїх військ та зброї до України. Реальність така, що ми вже бачимо початок. Путін надсилає тисячі і тисячі нових військ і намагається робити це швидко. Ми бачимо, що президент Путін і Росія все ще хочуть контролювати Україну. І тому єдиний спосіб забезпечити перемогу України як суверенної нації – це продовжувати надавати військову підтримку Україні. Наступ Росії на Донецькому та Луганському напрямках і не припинявся від початку повномасштабного вторгнення. Про це сказав в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Разом із тим зазначив, що Росія намагається перебільшувати масштаби наступальної операції з метою залякування. Це гібридний компонент, перш за все, Російської Федерації. Вона хоче налякати і нас, Україну, і наших партнерів. Ну і, як би сказати, дивіться, або ви все ж таки йдете на певні поступки, або в нас буде такий величезний наступ, ми всіх будемо вбивати і таке інше. Тобто маємо з вами трошки критично до цього ставитись, тому що з точки зору оцінки оперативної обстановки Генеральний штаб абсолютно все контролює. Ну і з нами на зв'язку Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2020-2021 роках, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України у 2015-2016 роках, генерал-лейтенант. Вітаємо вас. Раді бачити в марафоні «Єдині новини». Пане Валерію. Добрий вечір і слава Україні. Героям слава. Вже не один місяць в інформаційному просторі ось висить цей анонс великого наступу Росії, який в останні тижні почав підтверджуватися військовими експертами, аналітиками, тим же Столтенбергом. З одного боку кажуть, що педалювання цієї теми є таким собі ІПСО самих росіян, а з іншого наша розвідка, наші спецслужби партнерів повідомляють, що дійсно окупант готується до реваншу. А могли би ви розповісти про хоча б ту технологію, як розвідники взагалі здобувають інформацію про плани ворога і як звіряють дані з колегами з партнерських розвідок для того, щоб визначити, що є ІПСО, а що є правдою? Я перш за все хочу сказати, що в основі розвідки лежать наступні принципи. Перше – це безперервність, активність, цілеспрямованість
своєчасність, оперативність і достовірність. І на підставі цих всіх принципів будується і організовується розвідка, як головною метою якої є своєчасне викриття планів ворога і недопущення його, скажімо так, раптових дій. І збір необхідної інформації для військово-політичного керівництва держави для прийняття відповідних рішень. Якщо сьогодні Росія, скажімо так, і використовує і ЕПСО, і гібридні засоби для того, щоб інформувати або нагнітати ситуацію щодо наступу, то, безумовно, українська сторона має розглядати в цьому плані найгірший сценарій. І це дійсно готовність російських військ до цього наступу. І в цьому контексті велику роль відіграє саме компоненти військової розвідки. Це є сьогодні і авіаційна, і радіотехнічна, і хімічна, і радіолокаційна, артилерійська і таке інше. І головний це стратегічний компонент – це агентурна розвідка. Як ми перед цим сказали, безперервність і достовірність – одні з тих критеріїв, які сьогодні так необхідні для прийняття рішень. І саме в цьому контексті співробітництво з нашими партнерами відіграє дуже важливу роль. Чому? Тому що розвідка ніколи не користується інформацією з одного джерела. І отримавши інформацію, безумовно, ми сьогодні перевіряємо в тому числі з нашими партнерами, які також уважно спостерігають за допомогою всіх радіотехнічних систем розвідки за переміщенням, передислокацією нашого супротивника, нашого ворога. І в цьому контексті, безумовно, дуже важливо своєчасність. В зв'язку з тим, що все мобільно, все рухається. І для проведення своєчасних рішучих дій, безумовно, час відіграє все. Тут напрошується ще питання, як нашим Збройним силам вдається заплутати ворога і не дати їм розуміння, з якого флангу ми будемо контратакувати? Знаєте, мистецтво війни було викладено ще китайським полководцем Сунь Цзи. І на сьогодні війна, за оцінками західних експертів, носить, скажімо так, здебільшого для них такий, знаєте, дивовижний зміст. Чому? Тому що українці дійсно вміють дивувати. І навіть при тих початкових етапах війни, використовуючи найменші можливості, досягти найбільшого результату. І в цьому контексті лише приведу декілька прикладів, що сьогодні одна з головних цілей, безумовно, для росіян є це полювання на системи реактивної системи залпового вогню, які ми отримали від наших партнерів, це «Хаймерси». І сьогодні ви знаєте, що українські Збройні сили вживають в тому числі тактичні такі заходи, як не лише як маскування, але введення противника в оману. І сьогодні по всій країні там велика кількість цих «Хаймерсів», які просто побудовані, скажімо так, з дерева, там роз'їжджають і не дають визначити справжні цілі. І таким чином унеможливлюють не лише полювання, але відволікають, тобто росіяни завдають удари своїми високоточними, дорогими, коштовними ракетами по хибним цілям. І це лише один з прикладів, які сьогодні там проходять такі заходи. Пане Валерію, тут цікаво, Російська Федерація нещодавно опублікувала перелік дружніх і ворожих країн. А ми, як агентів яких країн, можемо вважати дружніми до тієї ж російської ФСБ? І чи обмінюються вони даними? Я вважаю, що сьогодні так не можна сказати, тому що кожна країна переслідує свої інтереси. І в Росії, насправді, сьогодні так небагато союзників, крім тих, які залежать тривалий час, які є дійсно недемократичними країнами-паріями. Один з прикладів такого співробітництва дійсно є і Північна Корея, і Іран. Ви знаєте, що саме звідти Росія отримує зброю в обхід санкцій, те, що сьогодні там накладено не лише там міжнародними організаціями, але здійснено більшістю країн світу. Україна перехопила план перевороту в Молдові. Про це нещодавно заявив президент наш Володимир Зеленський. І Майя Санду сьогодні розкрила деякі деталі. Скажіть, якби не наша українська розвідка, за яким би сценарієм розгорталися події? Я хочу сказати, це дійсно черговий успіх української розвідки щодо своєчасного викриття таких планів по дестабілізації сусідньої з нами держави. В основі цього плану, безумовно, лежить, як завжди, гібридні заходи, які ми вже на себе пройшли в 2014 році.
Якщо ви пригадуєте, був захоплений Крим. Перше було захоплено парламент Криму невідомими військовими або навіть не військовими, якимось парамілітарі групами, які себе називали там сили самооборони. І лише потім виявилося, що це були російські військові без знаків розрізнення, які створили умови, при яких парламент Криму був створено голосування за проведення референдуму, але навіть за відсутності кворуму все одно було оголошено цей результат. І сьогодні ми бачимо в Молдові такий самий сценарій. Розрахунок на те, що відсутність успіхів у уряді реформаторів Марії Санду, загострення економічних проблем, тобто підбурення населення до протестів, але населення, на превеликий жаль російських спецслужб, сьогодні не є протестним. Через те, що в більшості вони, як і всі там громадяни колишніх пострадянських республік, вони просто виїжджають за межі країни. І для того, щоб підмінити їх, саме з цією метою направляються так звані бойовики, те, що ми бачили і на сході нашої держави, і в Криму. І самі вони мають дестабілізувати ситуацію, призвести якийсь там хаос, і на фоні цього там провести державний переворот. А як далі би Молдову вони використовували? От якби їм вдалося? Якби їм вдалося, Марія Санду, яка оголосила своїм курсом проєвропейський, євроатлантичний курс, вони б втратили владу і привернули себе проросійські корумповані політики, ставку на яких Росія робила тривалий час. Те саме ми бачили в Україні. Пригадайте тарифний майдан, який партія ОПЗЖ тоді ініціювала і розкручувала. Хоча по великому рахунку Міжнародний валютний фонд вимагав скасувати тарифи для населення. І коли це було скасовано, саме власники облгазів, які були в партії ОПЗЖ, саме вони тоді підняли ці ціни. Але розповідали, що це уряд це відповідає. І таким самим нагнітало істерію. І те саме сьогодні вони намагаються зробити в Молдові, але за іншим трохи сценарієм. Зрозуміло, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Валерій Кондратюк, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2020-2021 роках, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України у 2015-2016 роках, генерал-лейтенант, був у марафоні «Єдині новини». Крок за кроком, постріл за пострілом, залп за залпом, бій за боєм. Вони звільняють нашу землю від ворога. Впевнено, планомірно і невідворотно. Крок за кроком. Аж до самої перемоги. Слава сухопутним військам Збройних сил України. Епоха Нівроку. Часи навіжені минуться. А поки тримай себе в жмені. Крізь морок видніше. В час мли й розгуби людей найсвітліше. Тримаймось купи. Хоч з біса непросто й не сила втомила триматися осторонь фатальні помилки. Хоч зливи суворі в потоці, в ресурсі, йдемо за прибором. Тримаймось курсу. Гудять генератори, мов тисяча мрій. Тримаємось правди, тримаємо стрій. Наша сила в єдності. Ми підтримуємо ЗСУ. Ми донатимо волонтерам. Ми боремося за своїх. Цієї зими понад 1 мільйон українців потребують житла. Маєш можливість прийняти біженців з зони бойових дій? Залишай оголошення на сайті «Прихисток». Перемога одна на всіх. Прихисти своїх. Найбільша фінустанова Альфа-банк і ще 3 банки найвірогідніше увійдуть до 10-го пакету санкцій ЄС. Про це повідомляє Політіко з посиланням на власні джерела. Крім цього, новий пакет включатиме заборону росіянам працювати в компаніях критичної інфраструктури Європейського Союзу, таких як електромережі або постачальники газу. Нові санкційні списки мають зачепити ще майже 130 людей і організацій. Їх вже запропонували Польща, Німеччина, Франція та країни Балтії. Ювілейний 10-й пакет санкцій включатиме ще й заборону експорту електронних компонентів, які Росія може використовувати для виробництва зброї.
Також Україна обговорюватиме запровадження санкцій проти російського атомного сектору цього тижня. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він підписав указ щодо обмежень проти 200 осіб, які працюють на атомну галузь країни-агресора. Всі елементи російської системи, які задіяні у війні, у забезпеченні терору та фінансуванні агресії, мають бути ізольовані від світової системи. Так і буде. Тим більше це справедливо для тих, хто брав участь у захопленні та незаконних діях на наших Запорізькій атомній станції. Російський радіаційний шантаж світу має бути покараний. Зокрема, і про це ми будемо говорити на різних дипломатичних рівнях. Ну, за вузькими галузями дуже важко спостерігати, але можна розібратися з тим, як санкції діють на російську економіку, хоча б за цінами на нафтопродукти. І от зараз до нашого ефіру долучається Роксолана Підласа, голова комітету Верховної Ради із питань бюджету. Пані Роксолано, вітаємо вас. Доброго вечора. От беремо ту ж нафту. За рік російська нафта подешевшала майже вдвічі. Причина – європейське ембарго, якраз яке було в результаті чергового санкційного пакету, стеля цін, які почали діяти 5 грудня, а з 5 лютого запрацювали цінові обмеження на російське дизельне паливо, газ, мазут. Чи відчутні на тепер результати цих санкцій і якими вони будуть в подальшому? Безперечно, результати відчутні, і вони чим далі, тим стають більш відчутні. Тому що з одного боку, звісно, ми говоримо про те, що в 2022 році російська економіка скоротилася всього на 4,5%, тоді як українська економіка скоротилася на 30%. Це, звісно, цифра, яка дуже розчаровує і змушує опускати руки. Але якщо дивитися, наприклад, вже на січень 2023 року, то ми бачимо величезний дефіцит федерального бюджету Російської Федерації, який вже спостерігається кілька місяців, і в січні 23-го року він сягнув близько 25 мільярдів доларів. Це велетенська сума, це пов'язано з двома факторами. По-перше, в них дуже великі видатки фактично на війну з Україною, на ракети, на оснащення цих їх мобілізованих солдатів. З іншого боку, в них дуже сильно скоротилося надходження до федерального бюджету і в першу чергу нафтогазові надходження, тому що порівняно з січнем 2023 року вони впали наполовину. Пані Роксолано, можемо тут поставити 3 крапки, тому що з'явилося звернення президента. Давайте послухаємо його і потім продовжимо нашу розмову. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні дуже насичений день і внутрішньою тематикою, передусім оборонною та безпековою, і зовнішньою політичною. Провів ставку, заслухали доповіді командувачів напрямків, головнокомандувача, керівників розвідки, захист Донеччини і Луганщини, півдня нашої країни, Одеси і області. Постійна увага до постачання зброї, снарядів та усього, що додає нашим воїнам сили і стійкості. Представив сьогодні нових керівників Служби безпеки України і Міністерства внутрішніх справ Василя Малюка та Ігоря Клименка. Впевнений, що вони обидва на своїх місцях, там, де вони дійсно корисні для держави. Подякував їм, що вони від перших хвилин війни на війні, разом зі своїми колегами. У них вже є значні результати у захисті держави, і вони точно матимуть ще більші здобутки на нових посадах. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Норвегії. Ця країна – один з найбільших наших партнерів. Подякував за новий оборонний пакет і за нову безпрецедентну програму підтримки від Норвегії, яка готується до затвердження і яка розрахована на 5 років стабільної підтримки України. Норвегія дійсно допомагає нам зміцнюватись як на землі, так у небі і на морі. Тисячі життів українців були врятовані завдяки вчасній та потужній норвезькій допомозі. Але вагомою є також енергетична, політична та інша підтримки від наших норвезьких друзів. Ще раз дякую за всю цю допомогу. Говорив з новообраним президентом Кіпру, привітав з перемогою на виборах, обговорили взаємини між нашими державами,
домовились працювати разом заради спільної безпеки наших країн та всієї Європи. Вперше в історії двосторонніх відносин говорив сьогодні з президентом Філіппін. Подякував за підтримку в міжнародних організаціях, і ми домовились розвивати наші відносини. Це надзвичайно важливо для України мати змістовні відносини з усім регіоном Південно-Східної Азії та з кожною державою цього регіону. Ми продовжимо відповідний рух. І загалом українська дипломатія має чітке завдання – вийти в усі регіони світу, де наша позиція поки що недостатньо представлена, зробити Україну та українські інтереси зрозумілими для усіх тих держав і народів, з якими ми поки що не маємо стабільних зв'язків. Це стосується як азійських напрямків, так і Африки і Латинської Америки. Сьогодні ж провів нараду з міжнародним блоком уряду і Офісу щодо проміжних підсумків нашого дипломатичного марафону. Наша активність зараз дуже висока. Майже щодня є нові домовленості. Минулий тиждень був особливо потужним, але головне, щоб кожна досягнута домовленість якнайшвидше переростала в конкретне постачання для нашої оборони, в конкретну взаємодію між державами, в конкретні підписані документи. Ми досягли важливого розуміння з Британією щодо далекобійної зброї і необхідності пришвидшити постачання танків. Маємо хорошу домовленість щодо артилерії та боєприпасів. Маємо повне розуміння позиції одне одного в питанні сучасної бойової авіації. Я дякую усім нашим британським друзям, дякую пану прем'єр-міністру Сунаку за розпочату роботу, зокрема в авіаційному напрямку. Сильною зустрічю були і наші переговори в Парижі з президентом Макроном і канцлером Шольцом. Ми говорили втрьох, дуже відверто, і це дозволило знайти спільне розуміння щодо перспектив у цій війні. Думаю, це значно полегшить вирішення оборонних питань. Ми маємо спільне бачення шляху до перемоги. І окремо я хочу подякувати пану президенту і пану канцлеру за консолідовану підтримку нашої євроінтеграції. Візит в Брюссель став таким, якого ще не було в історії наших відносин з Євросоюзом. Вперше така увага до України, вперше зустріч одразу з усіма лідерами Європи і плюс ще серія розмов з європейськими лідерами, максимально динамічних, змістовних і позбавлених зайвої політизації. З кожним лідером ми проговорили суто по тих речах, які важливі для наших відносин і для європейської спільноти загалом. Не було жодної пустої розмови. Я дякую за це усім нашим партнерам. Особливо відзначу ще переговори з Польщею, з президентом Дудою, коли я вже повертався в Україну, і була ще окрема розмова з прем'єр-міністром Моравецьким в Брюсселі. Ми обговорювали танки і іншу зброю для захисту на землі, літаки і інші засоби для захисту у небі. Обговорили ситуацію в регіоні загалом, перспективи цього року. Як і завжди, маємо повне взаєморозуміння з польськими братами. І дуже важливо, маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети – підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. Цими тижнями наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн. Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось. І робимо саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України. Я дякую усім, хто працює на нашу державу. Я дякую усім, хто допомагає. Я дякую кожному і кожній, хто в бою. Дякую кожному нашому воїну, хто
хто не дає окупанту оточити Бахмут, хто знищує ворога на Вугледарському напрямку, не залишаючи від окупанта нічого, окрім випалених слідів на землі, і хто утримує інші наші принципові фронтові позиції. За підсумками цих днів відзначу бійців 66-ї окремої механізованої бригади, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та 81-ї аеромобільної бригади, які надзвичайно стійко захищають Луганщину, а також воїнів 5-го окремого штурмового полку, які героїчно обороняють Донеччину. Дякую вам усім, хлопці. Пам'ятаймо, кожен новий здобутий для України результат – це скорочення часу до перемоги. Ввечері підписав укази про нагородження наших воїнів. Державними нагородами відзначено 186 військовослужбовців Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава! Героям слава. Пані Роксолано, ви з нами? Так. Отже, повертаємося ми до обговорення економічного фронту. І от, якщо говорити про те, що втрачає Росія, зокрема через нафтове ембарго, тому що знаємо, що російський Мінфін закладав собі в бюджет $70 виручати за барель нафти марки «Урал», натомість в січні мали 50. Якщо і надалі ця нафта торгуватиметься саме за $50, наскільки ще вистачить грошей у Росії? Ну, тут потрібно бути тверезим в наших оцінках. В Росії багато грошей. Це велика сировинна економіка, яка базується на експорті корисних копалин. І їхня вся економічна модель базується на тому, що вони намагаються якомога дорожче продати якомога більше викопних ресурсів. І наше завдання, нашого дипломатичного фронту, який, безперечно, є дуже успішним, це домогтися максимальної кількості санкцій проти енергетичних ресурсів, які продає Росія. Це зараз вже в нас з 5 лютого запрацювали санкції щодо нафтопродуктів. І, до речі, Bloomberg оцінює, що завдяки ембарго Європейського Союзу експорт нафтопродуктів з Російської Федерації скоротиться майже на 40%, тому що ЄС був дуже великим ринком, і його буде дуже складно переорієнтувати. Тому що, ось, наприклад, Індія і Китай, які охоче купують дешеву російську нафту, вони не будуть хотіти купувати нафтопродукти. Вони роблять ставку на свого внутрішнього виробника. Вони краще куплять російську дешеву нафту і забезпечать переробку всередині країни. Тому ці санкції будуть набагато більш руйнівними, ніж санкції, які були накладені щодо російської нафти. Але водночас ми, уряд України та наші дипломати, ми наполягаємо на тому, щоб Європейський Союз наклав санкції на російський газ у вигляді ембарго та у вигляді обмеження ціни на російський газ для інших країн, щоб Європейський Союз та країни G7 наклали санкції на російську атомну енергетику, тому що кожного року Росатом експортує послуги та копалини на $9 мільярдів на рік. І щоб ЄС наклало санкції на російські діаманти, наприклад, які також приносять $4 мільярди Росії на рік. І ось так ми назбираємо всі ці санкції, які почнуть активно і потужно діяти, і ми побачимо, як російська економіка почне складатися як картковий будиночок. Їхній дефіцит дефіцит федерального бюджету буде збільшуватися кожного місяця, і рано чи пізно в них просто завершаться ресурси для покриття цього дефіциту. Зрозуміло. Дякуємо вам за пояснення. Пані Роксолано. Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради із питань бюджету, була в марафоні «Єдині новини». Вам спокійної ночі. Бажаємо, а ми продовжуємо роботу. Матимуть наші діти. Захищай своє.
Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу. За Дніпро і Станіславські кручі. За Аюдаг і кожен зрешетований дах. За кожен рубець. За Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. 8 бригад – одна ціль – остаточно знищити ворога. Щастю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє. Психологічна допомога дитині під час повітряної тривоги. Діти завжди переймають стан дорослих, тому важливо зберігати спокій. Якщо дитина нервує, поясніть, що в укритті безпечно і не потрібно боятися. Щоб знизити рівень стресу, спробуйте зайняти малечу рухливими іграми. Можете залучити інших дітлахів, які перебувають поруч. Не забороняйте дитині ставити питання чи ділитися спогадами. Дозвольте проговорити та проявити емоції, а після того заспокойте малюка. Розповідайте про силу нашої армії та перемогу нашої держави. Зараз є дитячі казки про протиповітряну оборону України. У жодному разі не підвищуйте голос. Перешкод для початку офіційних переговорів про вступ України в ЄС немає. Принаймні так вважає віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона переконує, переговори розпочнуться цьогоріч, поза як Україна дуже швидко проводить свої політичні реформи. Нагадаю, про старт передвступних переговорів уже в 2023 році говорив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. З нами на зв'язку Лариса Білозір, член комітету із організації держвлади і самоврядування, член української делегації в ПАРЄ. Вітаємо, пані Ларисо. Добрий вечір, студія. Добрий вечір глядачам. Отже, питання доволі просте. Як ви оцінюєте нашу інтеграцію в ЄС, виходячи із того, що ми маємо підганяти наше законодавство до європейського і що ми маємо виконати до квітня першочергово з того домашнього завдання, яке нам поставили, щоб нам поставили оцінку відмінно? Ну, насправді, ситуація з вступом в єС, вона не є такою простою. Можна сказати, що є політгравці, які грають навіть в Брюсселі проти України, але домашнє завдання Україна робить досить непогано, якщо вважати, що ми тільки в червні отримали статус кандидата, і вже на сьогодні виконано всі 7 рекомендацій, фактично політичні такі вимоги, політичне домашнє завдання, яке стосується і реформ Конституційного суду, і нацменшин, і суду, і правоохоронної системи, антикорупційних органів. Тобто, звичайно, ідеального виконання немає, але ці законопроекти потрібні до Нового року були прийняті для того, щоб ми могли вже на саміті 3 лютого звітувати про наші досягнення. Ну, чесно кажучи, Європейський Союз – це така бюрократична структура, і ми розуміємо, що по процедурі має розпочатися процедура вступу, початок вступу країни до ЄС саме в осени. Хоча вже все, що вимагали, було виконано, можливо, будуть певні зауваження, треба буде внести якісь корективи в якісь законопроекти, в тому числі про Конституційний суд або про нацменшини, але ми не повинні забувати, що у нас війна сьогодні, і вимоги Будапешта, і вимоги Бухареста, Румунії і Угорщини не завжди є прийнятні, коли ми щодо нацменшин, коли ми в стані війни. Тому, звичайно, є в основному Європарламент, Єврокомісія, Європейська Рада дуже позитивно налаштовані щодо України. Ми не раз були в Європейському парламенті, в Раді Європи. Ми бачимо, що одноголосно приймаються резолюції, директиви по Україні. Але, звичайно, є такі країни, які будуть блокувати, тому що недостатньо виконати тільки цих 7 критеріїв, 7
таким пунктів домашнього завдання, які вже законопроекти прийняті, потрібно ще згода кожної з країн ЄС на початок переговорів. Тому, звичайно, Україна і президент, ми сподіваємося, що це розпочнеться як не раніше і, можливо, цієї весни. Але по процедурі це осінь. Тому ми подивимося, все-таки президент з'їздив в Брюссель, можливо, його авторитет. Ми бачили, як проходило 3 лютого засідання саміту 24-го в Україні, що приїхали всі очільники європейських органів сюди в Україну. Ми бачили, як зустрічали президента. Тобто нічого неможливого немає. Ми змогли отримати статус у стані війни кандидата, тому, можливо, і переговори будуть перенесені про початок і на весну. Дуже ми сподіваємося про це, але по процедурі це осінь. Пані Ларисо, ви сказали, що є гравці, які в Брюсселі грають проти України. Це хто? Ну, наприклад, це єврокомісар з питань розширення Європейського Союзу, він угорець. Ну, тобто, ви розумієте, це країна, яка шкодить постійно, блокує рішення Європейського Союзу. Будемо відверті, і ми це розуміємо, кожен українець це бачить. Тому сподіваємося, що вони постійно висувають вимоги щодо нацменшин, щодо нацменшин в Закарпатті, маніпулюють цим. Тому мені здається, що не так все просто, але загалом налаштування, всі резолюції по Україні приймаються одноголосно в Європарламенті. Так само в Раді Європи. Тобто вони, знаєте, абсолютно помінялися. Вони, мабуть, європейці зрозуміли, що вони робили велику таку помилку, коли займалися умиротворенням Путіна. І політика їхня щодо України була хибна. Тому що ми сьогодні маємо результат війни. Якби ми отримали і статус кандидата раніше, і стали членом НАТО, тобто і безпекова гарантія була, це було по-інакшому. Тому до речі, вони зараз це виправляють. Так, договоріть. Вони це виправляють, і от те, що кажуть, що вступ до ЄС – це 5-10 років, а президент говорить, що 2 роки, це можливо. Тому що ми бачимо навіть під час війни, наскільки швидко Україна отримала і статус, і виконала цих 7 політичних умов. Тому все можливо. Неможливого немає. Європа відчуває моральну відповідальність перед українцями. Це можна почути. Перед нашим народом, який просто своєю безстрашністю, відважністю покорив весь світ. Тому, можливо, і те, що президент сказав 2 роки, ми всі маємо працювати тепер на те, щоб це було дійсно 2 роки. І не підвести ні президента, ні народ України, і робити все для того, щоб виконати ці умови. А це якщо стосується ми їх абсолютно кожного, ви вірно говорите, це не просто робота дипломатів, це стосується всіх українців, це робота спільна. Наостанок, дуже коротенько, чи розумієте ви, про що візит міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто до Білорусі? Ви сказали, що підіграють політики Путіну. Коротенько, 30 секунд у нас є. Ну, я особисто в Парі бачила виступи Сіярто, і голова нашої делегації Марія Мезенцева з ним часто спілкувалася. Ну, ви знаєте, такі досить такі, ніби, ну, скажімо так, розумна людина, але робить дуже такі хибні кроки. Ну, звичайно, ми розуміємо, що він в орбіті пана Орбана, тому цей візит, в мене немає просто слів. Тобто, якщо ЄС на це не відреагує, і вони, я не знаю, як вони мають реагувати, але ми побачимо цю реакцію. Має бути червона картка. Думаємо, ми побачимо цю реакцію. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. Подивимося. Лариса Білозір, членкиня комітету із організації держвлади і самоврядування Верховної Ради України, членкиня української делегації в Парі, була з нами. Дякую. Дякуємо. А ми дякуємо нашим глядачам. Зичимо всім мирної ночі. Передаємо вас в надійні руки Ольги Будко. Вона з'являється на ваших екранах для того, щоб поділитися новинами. Дякую, колеги. Як українські танкісти опановують «Леопарди-2» у Польщі та про перебіг рятувальної операції у Туреччині та Сирії. Про це не тільки за мить у випуску новин.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. 23 в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас. Майже щодня нові домовленості. Та головне, щоб кожне якнайшвидше переростало у конкретне постачання для нашої оборони, у конкретну взаємодію між державами і в конкретні ухвалені документи. Про таке у вечірньому відеозверненні наприкінці 355-го дня війни заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, є прогрес щодо західного озброєння артилерії, боєприпасів, танків і сучасної бойової авіації. Також президент розповів про перспективи членства України у Євроспілці. Маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети – підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. Російські війська обстріляли домівки мирних жителів у селі Інгулець на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламок ворожого боєприпасу зачепив жінку, яка була біля свого будинку. Вона загинула на місці. Ще одного чоловіка госпіталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням спини. Обстріляли загарбники і Дніпропетровщину, зокрема Нікопольський район. За словами голови облради Миколи Лукашука, били росіяни з важкої артилерії. Поранення дістав чоловік. Окупанти пошкодили, зокрема, будівлі 2 приватних підприємств, 3 житлові будинки. Понівечено також з півдесятка автівок та лінії електропередач. І 8 громад Сумщини обстріляли російські окупанти. Зафіксовано майже 100 влучань, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, загарбники обстріляли з мінометів Гесьманську громаду, випустили 23 міни. 18 влучань було по Шалигінській громаді і 10 по Глухівській. Минуло без людських жертв. У ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села Красна Гора, що поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі CNN речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Додав, там тривають бої, і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуювати звідти поранених. Швидше постачати Україні якнайбільше зброї, закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні і з боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться вже про важке озброєння – бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на 2 фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. Українські танкісти вже опановують «Леопарди-2». У Польщі тренуються понад 100 наших захисників. Усього 21 екіпаж та персонал, що обслуговуватиме танки. Вчаться керувати німецькою технікою на полігоні до 12 годин щодня. За словами інструкторів, наші військові вже мають досвід управління танками, тож нова техніка дається їм легко. Самі ж навчання тривають уже тиждень, а весь курс – майже місяць. Тренування українських військових на танках «Леопард-2» розпочинає також і Німеччина. Вишкіл відбуватиметься у Нижній Саксонії і має завершитися до кінця березня. Після Берлін відправить Києву перші партії танків. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким
підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. 15 українців евакуювали із Туреччини після руйнівних землетрусів. Серед них сім'ю, яка була під завалами 12 годин, повідомили у посольстві України у Турецькій Республіці. Вивезли людей із 2 регіонів – Газіантеп та Хатай, які постраждали від стихії. Ну а українські рятувальники у Туреччині обстежили понад 380 зруйнованих будівель та деблокували тіла 34 осіб. Про це повідомив речник ДСНС Олександр Хоружний в ефірі телемарафону. Рятувальники не полишають надії знайти живих, застосовують чуттєві прибори геофон та телескопічні камери. Окрім сучасних приладів, допомагають фахівцями спеціально навчені службові собаки. Перевіряють кожен пошкоджений або зруйнований будинок у секторах своєї відповідальності. Українські рятувальники працюють у координації з Агенцією цивільного захисту та гуманітарної допомоги. Цей центр координує всі рятувальні команди всіх країн, які працюють на нашому секторі. Далі ми отримуємо завдання. Це може бути сектор повністю зруйнований, а може частково, а може ще менш зруйнований. В залежності від того, які ми завдання отримуємо, а відповідно і таку роботу і проводимо. Зокрема, здебільшого, яку роботу проводимо? Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей. Тим часом кількість жертв руйнівного землетрусу у Туреччині та Сирії збільшилася. За останніми даними загинуло майже 37 тисяч людей. Зокрема, у Туреччині 31,5 тисяча, решта 5,5 тисяч у Сирії, повідомили у турецькому координаційному центрі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники починають згортати пошуки, пише BBC. Серія землетрусів сколихнула країни 6 лютого, найсильніші магнітудою майже 8. Серйозно постраждали 10 провінцій, понад 13 мільйонів людей. Економічні втрати Туреччини оцінили у $84 мільярди. Останні підземні поштовхи такої сили фіксували у 1939 році. Тоді загинуло 33 тисячі людей. Стихійне лихо накрило й Нову Зеландію. На країну обрушився циклон Габріель. Вітер зі швидкістю 140 км за годину і зливи повалили дерева, пошкодили дороги та обрушили лінії електропередач. Десятки тисяч будинків залишилися без живлення. Людей евакуйовують на більш безпечні території. 5000 авіарейсів скасували. Надзвичайне становище оголосили у 5 регіонах Північного острова. Поліція повідомила, що одна людина зникла безвісти на човні, який подав сигнал лиха на півдні від Окленда. Загалом же негода зачепила майже третину всього населення Нової Зеландії. Вже тиждень у лікарні, а попереду ще операції тривале відновлення. Ракетою «Іскандер» окупанти на початку лютого поцілили у житловий будинок у середмісті Краматорська. 4 осіб тоді загинули, 2 вдалося врятувати. Як почуваються постраждалі, Катерина Кусмарова дізнавалася. Це все, що залишилося від багатоповерхівки у центрі Краматорську після влучання російської ракети. В момент атаки в квартирі на 3-му поверсі був 21-річний Дмитро. Ни свиста, как обычно при выстрелах, ничего такого я не услышал. И потом была очень яркая вспышка. Такая бело-желтая вспышка, она повторялась постоянно, как будто бы на протяжении этих 10 секунд. Після ракетного удару Дмитро не міг ні рухатися, ні нормально дихати. Тіло накрила важка бетонна плита, а обличчя засипало уламками. Я подумал, что я умер, но через какое-то время я услышал, как меня засыпает. Я понял, что я так легко не отделался, сейчас меня будет засыпать, и, скорее всего, сейчас я буду умирать от удушья очень долго и мучительно. Під завалами хлопець пролежав кілька годин, аж поки рятувальники змогли дістатися до нього. Меня спросили, был ли я на 1-м этаже. Я объяснил, что я был на 3-м. И так я понял, что здание обвалилось, раз я оказался на 1-м, раз мне задают такой вопрос. Ще одна, кого вдалося врятувати живою – жінка із сусідньої квартири. Тогда я не успела даже испугаться, потому что все на меня посыпалось и все.
Ну, правда, уже минут через 5 уже я услышала крики. Все двери с мясом, окна, все с мясом повырывало. Пані Тамарі пощастило, внаслідок вибуху жодних серйозних травм. Натомість Дмитро наразі в лікарні в Дніпрі. Стан вже стабільний та попереду кілька операцій. У меня очень грязная рана лица, из-за этого мне не могут сделать операцию сразу. На руку мне уже наложили гипс. Друзі, однокурсники та викладачі Дмитра відкрили збір, щоб допомогти хлопцю та його сім'ї, адже родина втратила житло. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Це були головні новини на цю мить. Та марафон триває. Далі проект в ефірі «Україна. Вихід у світ». Слово моєму колезі Назару Довгому. Що ж, дякую за новини, дякую і сподіваюся, що незабаром знову зустрінемося. Попереду практично ціла година, будемо обговорювати важливі теми, зокрема Рамштайн новий, будемо говорити про антидронову діяльність української армії, так само, що Ізраїль може надати, про курс гривні, чи зміниться він, ну і так само про різні речі, які так чи інакше стосуються України. Це «Україна. Вихід у світ». Отже, Рамштайн – прискорення, куля спотикання між США та КНР, загострення, однією ногою не в ООН, перспектива виключення РФ з організації. Росія втрачає, Україна здобуває, український ринок інтегрується в ринок ЄС. Які перспективи експорту імпортних операцій в 2023 році? Ну і що втримає гривню від знецінення? Демілітаризація як рушій мілітаризації, ударні дрони, нові виклики та протидія. Це «Україна. Вихід у світ». Вітаю. Як зазвичай розпочинаємо з цитати, яка віддзеркалює, скажімо так, стан речей, звісно, в нашій країні, і на що мали би звертати увагу. Батьки і браття, нинішня наша перемога – велике діло для нас. Чим ми перемогли? Чи нашою зброєю лише, чи нашою хитрістю? Ні. Ми перемогли нашим суспільним ладом, нашою згодою і дружністю. Поважайте це. Іван Франко, Захар Беркут. Ця, до речі, думка часів монгольської навали на Україну демонструє, що ситуація не змінилася з часів Київської Росії, і понині подрібнені зсередини ми слабші, цілісні, сильніші. Світ гуртується навколо нас у різні формати, тоді як ми, українці, повсякчас все ж самі себе розпорошуємо. Ну і щодо гуртування навколо України, Рамштайн – прискорення, перша наша підтема. Україні потрібна ефективна бронетехніка, далекобійні ракети, а також штурмова та винищувальна авіація. І це вже 9-й Рамштайн, напередодні якого міністри оборони США та України обговорили пріоритети для Збройних сил України. Йшлося про постачання Україні засобів ППО та артилерії. Обговорили важливість пришвидшення постачання зброї, про надання якої було домовлено на попередній зустрічі 20 січня. Ми нагадаємо, що прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак зробив заяву нещодавно щодо танків і літаків Збройним силам України. Він доручив Бену Волесу, очільнику Міноборони Великої Британії, пропрацювати питання, які саме Україна отримає літаки, тобто не чи отримає в принципі, а які саме. І це великий позитив. Дмитро Левось, політолог, міжнародник, вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Да, вітаю. Різні меседжі ми отримуємо, по-різному називаємо, щодо допомоги, щодо того, що обговорюватимося на Рамштайні 9-му, щодо літаків, звісно, щодо консолідації зусиль, прискорення поставок зброї, ще більше артилерії, ще більше РСЗО, ракет далекобійних і так далі. Ви особисто які сподівання покладаєте на це зібрання профільних міністрів? Ну, якщо виходити з того, що взагалі, що було написано взагалі міністром оборони, анонсовано, він говорить тут і про протиповітряну оборону, хоча, тобто про захист українського неба, хоча він конкретно говорить про авіаційні платформи, тобто однозначно буде обговорюватися питання літаків. Продовження розбудови танкової коаліції, це теж щойно анонсовано, очікувано про боєприпаси, тобто це традиційна тема Рамштайну, тренінги для українських військових, ну і
так званий військовий Шенген, да? Тобто логістика, ремонт, всі ці питання. Тобто це те, що конкретно анонсовано міністром оборони Олексієм Резніковим, який відбув. Пане Дмитре, Крістоф Гойстен, очільник Мюнхенської безпекової конференції, закликав усіх лідерів, профільних міністрів оборони тих країн, які беруть участь в Рамштайнах, не гаяти часу, не малювати для себе якісь чергові червоні лінії, надати літаки Україні. І в мене питання на тлі таких от закликів, ну, зокрема, ті, що лунають в Великій Британії, в Німеччині повсякчас з вуст поважних, значить, осіб, лідерів, так? Чи можемо говорити, в принципі, про прискорення надання цієї зброї? Це стосується і танків, і іншої техніки, адже нам це конче необхідно вже тепер. Я гадаю, що однозначно можна. Тут єдиний момент, що, мабуть, не варто очікувати, що рішення буде прийнято прямо безпосередньо під час Рамштайну. Бо у нас є тут, наприклад, приклад минулого, 8-го Рамштайну, коли він був анонсований як бронетанковий, потім безпосередньо на ньому ніби такого рішення не було прийнято, але протягом тижня все стало на свої місця. Тому тут, скажімо так, це безпосередня платформа, під час якої технічні рішення ці приймаються. Ну і з авіацією ситуація трохи складніша, але з огляду на якраз те, що вами процитовано було, і згадка про багато подібних закликів саме з Заходу надати Україні авіацію, я думаю, що все може статися набагато швидше, ніж здається. Тому я думаю, що суто технічні рішення на цьому Рамштайні будуть обговорюватися саме по авіації. Так. Що, ще одна тема у нас є, досить цікава. Зараз прокоментуєте її. Даю затравку. Це, скажімо так, взаємини між КНР і Сполученими Штатами Америки на тлі оцих куль, НЛО, не НЛО, я не знаю. Поговоримо зараз про це, про наслідки і про те, що відбувається між цими двома країнами. Залишайтесь з нами. Отже, підтема між США та КНР – загострення замість тісної співпраці – санкції. Ще тиждень тому США на рівні міністерства і відомств обговорювали введення санкцій щодо китайської економіки. І от вже є санкції щодо технологічних і аерокосмічних китайських компаній та груп. Уряд США виніс ухвалу, що діяльність 6 організацій, які протидіють інтересам національної безпеки або зовнішньої політики нашої країни. Факт був поодиноким, півбіди, але вже 10 лютого винищувач ВМФ США збив невпізнаний об'єкт, що дрейфував над Аляскою на висоті понад 12 тисяч кілометрів, що спричинило нові дипломатичні ускладнення з Пекіном. Над Канадою днями винищувач США F-22 успішно збив невідомий літаючий об'єкт, а напередодні біля озера Гурон, неподалік від кордону з Канадою, військові збивають ще один об'єкт. Вже в четверте, до речі, військові збили, власне, цей літальний об'єкт від початку лютого. США чітко заявили, що це є неприйнятним порушенням американського суверенітету. Я думаю, ви можете очікувати, що будь-який подальший розвиток подій буде належним у відповідь на те, що сталося. Китай завжди суворо дотримується міжнародного права, поважає суверенітет і територіальну цілісність усіх країн і ніколи навмисно не вторгався на територію чи повітряний простір якоїсь суверенної країни. Ну і трохи беку щодо взаємин між цими двома країнами. В січні 23-го лише протягом однієї доби військові Тайваню фіксували 57 китайських літаків та 4 військово-морські кораблі, що кружляли навколо острова. З них 28 літаків залетіли в зону дій ППО Тайваню. Секретар США Блінкен звинуватив тоді Китай у підриві 10-річного статус-кво, що Пекін намагається прискорити захоплення острова. Адмірал Майкл Гілди заявив, що Китай може вторгнутися на Тайвань в 23-му чи 24-му році, але це точно буде. Ще були прогнози на 25-й і 27-й роки. В ЦРУ не виключає такої агресії, а відтак закликають Вашингтон будь-якої миті бути готовими. Раніше в Твіттері журналістка CNN Анна Кабрер писала, що керівництво Китаю планує встановити повний контроль над Тайванем до 27-го року. А заступник директора ЦРУ Девід Коен має дані, що глава КНР Сі Цзіньпінь поставив відповідне завдання перед китайськими військовими. І все це на тлі обопільної риторики, що потрібно покращувати економічні зв'язки, а будь-які мілітарні рухи просто неприпустимі. Ну і тим часом військові вивчають уламки збитої кулі.
ВМФ США і розвідка проаналізували рештки кулі. Це точно шпигун-розвідник. А уламки обладнання допоможуть США виграти технічну війну з Китаєм. А наслідки її збиття матимуть негативний вплив для китайського ВПК. Ми вивчаємо конструкцію і зробимо все можливе, аби такі прецеденти не повторювалися. В Інституті ж вивчення війни додають, що на кулі були встановлені антени та інше розвідувальне обладнання. Це точно не метеозонд, як зауважили в КНР. За останні десятиліття, до речі, Пекін провів 20 зо 30 таких запусків по всьому світі. Республіканці одразу відреагували критикою Байдена за нерішучість, а держсекретар Блінкен скасував свій візит до Пекіна, де він мав, до речі, зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Дедалі частіше чути прогнози від американських генералів, що війна США з Китаєм все ж за Тайвань – це питання часу. Пане Дмитре, Дмитро Левось, нагадаю, політолог міжнародник з нами на зв'язку. Ну, тут, до речі, багато містики навколо взагалі цієї історії з цими кулями. Від невпізнаних літальних об'єктів в вигляді автомашини, восьмикутника, якогось там великих, малих форм. Потім нібито це китайські зонди, метео чи ні, все ж таки це розвідувальна якась техніка. Потім почалися обопільні звинувачення, що і США, вони запускають подібні кулі. А взагалі з'явилася сьогодні інформація, The Washington Post пише, що в принципі такими кулями не гребують і росіяни, і китайці, і росіяни разом спільно такі кулі запускають практично по всьому світі. Що на це скажете? Я скажу, що ми тут просто повертаємось певним чином десь до часів холодної війни, да, тобто, з огляду на ту риторику, яка є між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою. Це з одного боку, да, тобто ось він реальний центр сили, да, це не Російська Федерація, реальний там партнер або там не партнер, а супротивник Сполучених Штатів. Це один. Другий момент, насправді, світ трохи дещо відвик від цих куль. Чому? Тому що багато з цього стало покладатися на супутникові технології. І супутники, вони ніби дозволяють вирішувати багато, але насправді ці кулі, да, це технології там 60-х, 70-х років, але навіть тоді вони були складними. І потім, коли, наприклад, да, тобто, якщо така куля, якщо вона потрапляє там в радіолокаційний промінь, то він може змінювати траєкторію там, або вище підніматися, або нижче опускатися, або, скажімо так, його доволі складно може бути збити. Він має там таку конструкцію ячеїсту, да, тобто в самих цих, то і там і електроніка, тобто і там враховується багато чого. Це було на початку 70-х років уже таке. Да? Потім, коли склалася ілюзія, що за допомогою супутників можна вирішити все, але супутник насправді вирішує не все. І тут зараз, коли ймовірніше йде про це, що змінилися певні технології для розвідувальні і певні технології для самих цих куль, вони зараз переживають новий ренесанс. І скоріш за все, що у Китайської Народної Республіки десь є випередження, з огляду на те, що говорять офіційні представники США в той момент, коли досліджують його. Да? Тобто тут це такий момент. Тому я гадаю, що це не перші і не останні подібні речі, вони продовжуватимуться. Чи буде це призводити до загострень? Так, однозначно буде. Пане Дмитре, я поточню. Ви зазначили, що це розробки, які мають 30-40 років з гаком, і вони використовувалися і раніше під час холодної війни, так. Але ж останні роки ми не чули нічого про подібні кулі-шпигуни розвідувальні, хоча обидвоє країн, і Китай, і США, обвинувачують одна одну в тому, що вони використовувалися постійно. А чути ми про них почали лише тепер. Тобто, чи свідчення є це тому, що справді є певне загострення з певними конкретними, точніше, наслідками? Так, я думаю, що є певне загострення, по-перше, скоріше і збільшення запуску цих. Чому? Тому що тут технології там 70-х років, але я кажу, тут є, мабуть, певні зміни, які дозволяють більш ефективно їх використовувати. Да? Тут, мабуть, сама та апаратура, яку можна запхнути на цю кулю, або, можливо, навіть і керувати їм, тому що вони не те, що вони прямо там по волі течії, да, там повітряної пливуть, да, то їх прораховують, але там є певні нюанси, можна їх щодо з висотою гратися, там інші речі. Інший момент. Я думаю, що нинішня ситуація, оце якраз про що ви згадували, тут ще багато грає загострення внутрішньополітичне в Сполучених Штатах.
І раніше, ну як холодна війна, вона є холодна війна, не все воліли помічати. Зараз, коли є таке доволі жорстке протистояння внутрішньополітичне в Сполучених Штатах, ось вся ця історія стає набагато більш помітною. І вона дуже зручна для того, аби бити по політичному конкуренту, да, конкретно от республіканці по демократах. Пане Дмитре, завершуючи цю тему, як версію озвучу ще, що так звані яструби, вони ж є в кожній країні, в Китаї так само, яструби, які не хочуть покращення взаємин між КНР, ну, Китаєм і Сполученими Штатами, що це нібито вони, значить, спричинили таке загострення, пришвидшили оці варіації там зі шпигунсько-розвідувальною діяльністю, і вони зробили все для того, щоб візит держсекретаря Блінкена в Китай не відбувся. Але з'явилася інформація буквально напередодні, що все ж таки Ван І, очільник МЗС Китаю, може зустрітися з Блінкеном вже на Мюнхенській безпековій конференції наприкінці цього місяця або на початку березня, чи коли там має відбутися саміт G20. І все ж таки цей контакт має відбутися. Чи можна говорити, що здоровий глузд візьме верх і, скажімо так, ці дві найпотужніші країни в світі, вони між собою домовляться? Я думаю, що да, ми дещо перебільшуємо дану ситуацію, в тому числі і загострення, які відбуваються навколо Тайваню. Тут Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка надто залежать один від одного в торговельному плані. Я більше скажу, що головний партнер торговельний Тайваню також Китайська Народна Республіка, да, як це не дивно. Тобто тому тут до межі і, до речі, до саме такої останньої межі все ж таки ще доволі далеко. Тому я сподіваюся саме на те, що от у даному конкретному випадку здоровий глузд переможе. Так, без чіпів тайванських і Китай не зможе далеко поїхати, власне, що в першу чергу спадає на думку. Ну, поза тим, нагадаю, що Китай все ж таки співпрацює тісно із Російською Федерацією, так само і з Іраном налагоджуються у них зв'язки. До речі, має відбутися візит Раїсі, президента Ірану, до Китаю, що теж, в принципі, не дуже добре є для такої глобальної міжнародної політики і для нас особисто. Ще одна тема до вас є за мить. Отже, тема, точніше підтема, називається «Однією ногою на вихід». У вітчизняному МЗС активно тиснуть на членів ООН, аби РФ вигнали з Радбезу та самоорганізації. Речник МЗС Олег Ніколенко зазначає, вітчизняного мається на увазі, зазначає, що міністерство навело детальну аргументацію того, чому вважає перебування Росії в Радбезі ООН незаконним і чому Росію потрібно вигнати з організації. Зокрема, йдеться про те, що Росія без передбачених статутом ООН підстав успадкувало крісло СРСР у Раді безпеки, коли Радянський Союз припинив існування. Питання виключення РФ зі складу Ради безпеки ООН є одним із пріоритетів зовнішньої політики України. Українські дипломати вже провели роботу у понад 2 десятках країн з метою залучення їх до участі в глобальній адвокації виключення РФ із Ради безпеки ООН. Я додам, що Радбез ООН планує обговорити війну в Україні в річницю повномасштабного вторгнення. Україна і надалі просуває резолюції в Генасамблеї щодо реалізації формули миру і притягнення РФ до відповідальності за розв'язання війни проти України. Пане Дмитро, в мене питання. За війну в Україні навряд чи, тому що ООН – це багато країн, які так чи інакше можуть голосувати, не голосувати, утримуватися і таке інше. А от за те, що в незаконний спосіб все ж таки Росія там перебуває, можуть бути якісь наслідки? Про це вже дуже давно йдеться. Я думаю, що безпосередньо наразі також навряд чи ми там найближчим часом побачимо, як Нібензя, понурившись і похнюпившись, піде з зали, як його вигнали звідти. Але я думаю, що насправді перспектива є, бо ще рік тому про це навіть ніхто і не мріяв. Тут наразі після того це як на найвищих трибунах світу це піднімав питання і президент України, і український МЗС. І з'ясувалося, що є підтримка цієї ідеї, бо вона підтримка справедливості. Тому я думаю, що це можливо. Більше того, я можу сказати, що в мене таке знову ж таки певним чином відчуття, що Росія насправді нервує. Оці візити до Африки, які робить Лавров,
Це ж не тільки там про те, що от в пристойному місці не приймають, тому їдуть туди, куди виходить. Ні, це знову ж таки і збір голосів на голосування в ООН. Да? Тобто формування такого спільного там якогось кола, підтримки. Да, зрозуміло, що і позиція Китаю поки що буде такою, що як постійного члена ООН, який Радбез ООН, щоб не виганяти Російську Федерацію. Але ми бачимо, що питання уже принаймні створює незручності для Росії. Це просто беззаперечно. Тому я думаю, що ми це побачимо, але це все буде пов'язано вже безпосередньо з такою більшою системною кризою, в тому числі і з військовою поразкою Росії або з тими процесами, які йтимуть на її території. І от тут дуже добре, якщо ця пропозиція і вже буде готовою, да? Тобто саме тема не буде новою. Да? Чому? Тому що, от, наприклад, коли розвалився Радянський Союз в 91-му році, просто хтось мав зайняти це місце. Да? І воно за фактом так стало абсолютно необґрунтоване, але воно за фактом було прийнято ад-хок, да, таким чином. Тут наразі, після того, як в Росії будуть відбудуватимуться зміни, то от тут уже це питання, воно, скажімо так, застовблено на майбутнє, і тому я думаю, що варто продовжувати також робити коаліцію з підтримки цього процесу. Принаймні, зайве нагадування нашим вітчизняним МЗС щодо цієї проблематики в інформаційному полі, воно буде лише на користь нам і в негатив Російській Федерації. Сподіваюся, що і наслідки так само не забаряться. Дякую вам. Дмитро Левось, політолог-міжнародник, був разом із нами у цій порі. Економічний блок далі. І говоримо про інтеграцію України в ринок ЄС та перспективи економічного зростання в 2023 році. Це наступна наша підтема. Отже, ще трохи про Китай я згадаю, який став найбільшим торгівельним партнером, в тому числі і Російської Федерації, про які ми щойно згадували, що активно Китай торгує, звісно ж, з США, але і з Російською Федерацією. На тлі західних санкцій в 2022 році теж ця динаміка зберігалася. Через санкції, до речі, єС влітку торгівля агресора з країнами Євросоюзу скоротилася на 43%. Натомість першу позицію серед торгівельних партнерів Російська Федерація з Російською Федерацією отримав Китай. Про це пише Financial Times. Китай багато в чому допомагає Росії. Це дуже дивує, адже України роками вибудовувалася логіка взаємин економічних, торгівельних саме зі Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, найбільш ефективними партнерами для Пекіна. Щоправда, і в 2022 році експортно-імпортні товарні відносини між США та КНР були на рівні майже 800 мільярдів доларів, що теж непогано. Але через тісну співпрацю з Російською Федерацією та агресивну поведінку щодо Тайваню ситуація може змінитися, і про це ми говорили раніше. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент Українського економічного клубу. Вітаю вас. Доброго дня, друзі. Слава Україні. Героям слава. Отже, преамбулу чули. Нові граничні ціни на російську сировину, 10-й пакет санкцій, скорочення видобутку та втрата ринку збуту, вичерпуються валютні запаси та всілякі фонди благополуччя. Це, звісно, про Російську Федерацію все. Неймовірні витрати на війну і багато-багато ще чого. І це результат лише одного року. Що очікує на російську економіку з такою динамікою? Ну, я думаю, вже весь минулий рік показав, що навіть одного року достатньо для того, щоб втратити все або майже все. Ну, насправді за кожною прірвою простягається друга ще більше. І я думаю, що Росію чекає багато неприємних сюрпризів ще і цього року. Росія велика і ще є, власне кажучи, куди падати і що відповідно втрачати. Ну, правда, зазначимо, що в структурі експорту Росії насправді все-таки переважали сировинні товари, і в даному випадку, якщо порівнювати Росію з Україною, то не варто цю структуру порівнювати.
Ні, ну ми не Росію з Україною порівнюємо, ми просто аналізуємо співпрацю економіки російської, наприклад, з економіками іншими. І от, зокрема, там Китай той самий згадували. Так, є скорочення, є санкції, є чимало обмежень, видобуток в Російській Федерації викопних цих ресурсів теж значно скорочується там на десь подекуди 10, 15, 20%. То я тому і розпитую, як це відобразиться все ж таки на війні в Україні, тому що це все впливає на фінансування цієї воєнної машини, так? І от в мене тоді питання, уточнюючи вже тоді по 10-му пакету санкцій, в Польщі, наприклад, дещо здивувалися, що досить, таким він є кволим і не зовсім ефективним, тому що там немає Росатому. А мали би більше тиснути на Російську Федерацію, Євросоюз в цілому. Як оцінюєте його? Я думаю, що насправді країни Європи, як це притаманно демократіям, вони достатньо інерційні у прийнятті рішення. Це, рахуйте, мабуть, є така властивість всієї демократичної системи. Відразу зазначу, що переваг є більше, і будемо сподіватися, що цей тиск буде і далі посилюватися, буде постійний. Ну, а особливість демократичного механізму в тому і полягає, що рішення приймається не одноосібно, а значить не швидко. З другої сторони, ніхто не може його контролювати, так би мовити, для своїх особистих інтересів супереч інтересам суспільним. З цим потрібно жити, це потрібно враховувати. На жаль, це не означає хороших або легких, або швидкого настання дуже хороших часів для України. Ну, але я впевнений, що все буде добре. Чому я почав з теми втрат для Російської Федерації? Тому що на цьому тлі ми знайшли, можливо, скажімо так, хороший інструмент для власного розвитку, я маю на увазі економіку українську. Тут можна підсумувати і згадати саміт України-ЄС. Ми не можемо не згадати про інтеграцію вітчизняного ринку з європейським. От, зокрема, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр наш український, під час спільно з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн на брифінгу в Києві він повідомив про підписання угоди щодо участі України в програмі ЄС «Єдиний ринок» із бюджетом 4,2 мільярди євро. І тут хотілося б розуміти на такому, знаєте, прикладному рівні, як то кажуть, що це нам, кожному пересічному українцю або приватнику, підприємцю може дати, які зиски конкретні. Ви знаєте, гроші влиті в економіку, вони переважно не попадають в одну галузь, а в інші, наприклад, нічого. Це капітал розтікається по всій економіці. А значить, підписання таких угод, можливість, власне кажучи, співпрацювати на нових привабливих ринках, це означає можливість для бізнесу заробити гроші. Далі по низці це означає нові робочі місця. Крім того, більша інтеграція із Євросоюзом, це буде означати зменшення різниці між рівнем оплати праці і там, і відповідно у нас. Тобто в цілому це є дуже хороший позитивний сигнал. Додам на додаток, що через зміни валютного курсу, які були в цілому несприятливі для вітчизняної валюти, так вона ослабла, так іноземна валюта посилилася. В цьому є певна своя позитивна тенденція, тому що наша продукція з точки зору макроекономіки стає більш привабливою на західних ринках. Тобто у нас появляється більше шансів, більше можливостей бути там конкурентоспроможними. Не слід, правда, чекати, що підписання такої угоди приведе відразу до того, що всі нам відкриють двері і скажуть: друзі, проходьте, розташовуйтеся, почувайте себе тут, як вам зручніше. Ніхто жодною такою угодою не відміняє внутрішню конкуренцію з внутрішніми виробниками, ну, наприклад, тих самих країн Євросоюзу. Але у будь-якому випадку ті, хто захочуть вийти на ці ринки, ті, хто дуже будуть пробувати робити це, вони будуть з однієї сторони змушені досягнути європейського рівня конкурентоздатності, тому що там вони будуть конкурувати з європейськими виробниками, і з другої сторони може збудеться колись моя мрія, і Україна посяде, так скажемо, визначене і потужне місце в світовій системі розподілу праці. Давайте так, звісно, що боротьба за якість і ціноутворення – це абсолютно нормально. Питання щодо квотування може бути дещо лібералізовано, скажімо, для української продукції? По цій програмі? Я думаю, що так, і це розширить наші додаткові можливості. Зараз хороший час, щоб Україна не опускала руки і, не дивлячись навіть на підписані ці угоди, обстоювала свої інтереси. Зараз хороший час для цього.
Ну, я нагадаю, що програма спрямована на забезпечення, програма співпраці інтеграції української економіки в економіку ЄС, вона спрямована на забезпечення зеленого цифрового переходів та сприятиме розвитку конкурентно-спроможності українського бізнесу. Ну і що сприятиме, як це відчує бізнес, ну побачимо вже, можливо, найближчим часом. Програма ЄС «Єдиний ринок» – це така, знаєте, програма фінансової підтримки ЄС на не лише там на наступний рік або поточний рік, а на, скажімо, на 7 років розраховано на принаймні найближче. І як це працюватиме, побачимо вже найближчим часом, як я зазначив. Тут ще одна у нас цікава тема є стосовно все ж таки української економіки і як вона розвиватиметься в 2023 році, тому що якщо говоримо про вихід на ЄС ринок, то варто згадати і країни, з якими ми співпрацюємо. Це буде наша наступна тема. Отже, яким буде український експорт-імпорт в 2023 році? Наша підтема. А що у нас було в 2022-му по товарообігу та що прогнозується врешті на рік поточний? В 2022 році 63% українського експорту припало на Євросоюз. Це приблизно 28 мільярдів доларів. Польща 6,6 мільярди, Румунія 3,8 мільярди, Угорщина 2,2, майже 2,3 мільярди, Німеччина 2,2 мільярди. Значить, ну тут в доларах, скоріше про євро варто було б говорити, але в доларах вказані цифри. Значить, Італія 1,5 мільярди доларів, Іспанія так само приблизно 1,5 мільярди. Нафта та нафтопродукти в 2022 році торгувалися найбільше, їх частка становить понад 15%, автотранспорт на рівні 5,8%. За межами єС ми торгували в 2022 році найбільше з Туреччиною на майже 3 мільярди доларів, яка в свою чергу випередила Китай, з яким у нас було вторговано майже на 2,5 мільярди доларів. На країни ЄС припадає більше половини українського аграрного імпорту. У січні-серпні 2022 року Україна імпортувала в цілому агропродукції, нагадаю, на 4 майже мільярди доларів. З країн ЄС на понад 2 мільярди доларів, а це понад 55% в цілому. Але потрохи так само співпрацюємо з країнами Латинської Америки, Африки та Азії. От мене, пане Михайло, до вас запитання, наскільки вас влаштовують ці цифри, номенклатура, звісно, товарна, і чи можемо ми все ж таки свої горизонти розширити не лише за рахунок країн Європейського Союзу, але й Африки, і Латинської Америки, скажімо, Азії? Дивіться, як економіст я мушу дуже прецизійно дивитись на то, яка частина з цих цифр товарообороту становить експорт, тобто в даному випадку ми вивозимо ці товари до інших країн, а яку частину ми відповідно імпортуємо. До речі, торговий баланс або співвідношення цього експорту і імпорту по відношенню до нашого ВВП визначає курс валют, зокрема курс долара у довготерміновій перспективі. І от насправді зараз це співвідношення, ну, воно є від'ємним, ми ввозимо все-таки товарів більше, ніж вивозимо, так? Структура нашого експорту насправді дуже сильно змінилася за минулий рік, і це пов'язано насамперед з військовими діями. У нас впали ті галузі, які були найбільш привабливими і які були флагманами нашого експорту ще у попередні роки. Це виробництво тяжких металів, це сільськогосподарська продукція. Ну, слава Богу, дивлячись по цифрах, насправді все-таки тенденції у сільському господарстві, можливо, будуть не такі надто сильно негативні, не дивлячись все-таки на велику кількість втрачених орних земель. А з другої сторони будемо сподіватися, що інші види бізнесів, які до сих пір не домінували в структурі нашого експорту, ну, наприклад, такі як IT-послуги і так далі, вони замістять ту недостачу, власне кажучи, в надходженні валютних коштів, які від експорту Україна отримувала раніше. І от тут я буду сподіватися, власне кажучи, знову ж таки на ліпше, на те, що зі зміною військових дій ще більше на нашу користь ми будемо мати позитивні тенденції і в даній ситуації. Так, часто густо... Да-да-да. Ви добре відмітили, насправді, що ще не всі можливості у нас в цій ситуації використані. Проглядаючи так іноземну пресу, ми все-таки бачимо, що зусилля України на ринках, що розвиваються, так, зокрема на африканських ринках, поки що, мабуть, все-таки недостатні. І цим, як ми бачимо, наш північний агресивний сусід дуже користується. Або може куди йти.
Так, по цій частині зрозуміло. Ви згадали про ситуацію на фронті і згадали про агросектор. Так, справді, у нас металургія відмінусувалася, на жаль, через, ну, скажімо, події, активні бойові дії на Сході, і, там, Маріуполі, Донеччини, все інше. Але ж аграрний сектор і саме ситуація ситуація на фронті формуватимуть, напевно, і впливатимуть на курс гривні до долара, до євро. В цьому році часто густо економісти саме про це і говорять. Це буде наша наступна тема. Найкоротшій перспективі. Отже, підтема, чи зміцнюється гривня? Ну, принаймні, курси в обмінниках вони вказують на це, тому що і долар дещо просідає, євро вже не так зростає, як це було помітно трошки раніше, скажімо. Якщо зупинитися на зерновій угоді, то через морські порти, ну, власне, якщо вона зменшиться, скажімо, наші через вітчизняні морські порти, і якщо, наприклад, фіндопомога від партнерів так само, ну, скажімо, теж не буде сталою, це спонукатиме уряд до фінансування бюджету через емісії і відтак більше друку гривні і більше продажу валюти із запасників може негативно вплинути на курс гривні. Наразі золотовалютні резерви Національного банку НБУ продавав, але, ну, скажімо так, наші запаси збільшуються, про це в НБУ звітують, попри те, що вони продають, запаси збільшуються. От така логіка. В січні НБУ продавав понад 3 мільярди доларів, а наші запаси при цьому зросли з 27,9 мільярдів до 29,9 мільярдів доларів. Проблем зі стабільністю нацвалюти бути не може, адже в 2023 році наші партнери мають надати нам 38, ну, в межах 38, 42 мільярдів доларів. Я нагадаю, що в попередньому було 32 мільярди. Дефіциту бюджету не буде і стрибки в курсі теж не очікуються. Однак нагадаю, що теза від радників голови НБУ та й самого пишного очільника НБУ, що валюту варто відпустити поступово, бо так довго не може бути, ну, нефіксований курс точно спричинить зростання курсу. Я, можливо, знаєте, багато інформації все в одне звів, але суть залишається одна. Поки що показників, пане Михайло, або чинників, які сприяли би зростанню долара і євро і здешевленню гривні, ну, немає, поки працює зернова угода, давайте так, і поки у нас є, ну, перемоги на фронті. Дивіться, насправді саме так воно і є, але це є чинники, я би так сказав, короткотермінового характеру. Розумієте, це як є більш термінові лікарства, антибіотики, є, наприклад, якісь речі, які рятують хворого, який може померти, а є така довга терапія, коли народ роками виздоровлює. От з економікою насправді так само. Монетарна політика, наявність у нас з вами резервів, облікова ставка, котра зараз на сьогоднішній момент часу висока, це все, будемо казати так, інструменти, котрі застосовуються постійно, різко дуже часто їх пробують застосувати, хоча економіка не любить різких рухів. Но це є спроба врегулювати стан економіки в реакції на ті форс-мажорні обставини, на ті чорні лебеді, як зараз модно говорити, які виникають в нашій економіці постійно. Але нам потрібно насправді довга, гарна, постійна реанімація і реабілітація хворої економіки. Що це означає? Не може бути довго конкурентоздатною країна, яка в основному привикла будувати свої співвідношення валютних курсів і економіку на виробництві сировини і природних ресурсів, котрі в економіці є вичерпними по своїй природі. Нам постійно потрібно якось рухатися туди, щоб продавати людську працю. І отут маємо найгіршу тенденцію через геополітичні, власне, проблеми, через оцю війну. Насправді, люди виїхали з країни. Це означає, вони не споживають продукти всередині країни, вони не заробляють зарплату всередині країни, вони не впливають позитивно на співвідношення вартості попиту і пропозиції на працю. І все це є дисонанс в нашій економіці. Що потрібно у майбутньому? У майбутньому потрібно добряче подумати, так, які галузі можуть привести Україну до того, що я вже казав раніше, до постійного місця, визнаного в світовій системі розподілу праці. І це мають бути не сировинні галузі. Пане Михайло, ми маємо продавати туди працю людей. Про галузі, які будуть драйверами економічного зростання, ми неодмінно з вами поговоримо. Сподіваюся на це. Дякую за коментарі. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент економічного клубу українського, був щойно з нами. Далі буде.
Наступна тема – демілітаризація, а точніше мілітаризація України, я би так сказав. Демілітаризація, яка призвела до мілітаризації. Україна пішла, власне, ця демілітаризація України, вона пішла шкереберть, як то кажуть, ще на початках. Цікаво, що скаже врешті Путін росіянам 21 лютого, за рік після широкомасштабного вторгнення. Я нагадаю, що одне із пріоритетних завдань, котре озвучив Путін перед 24 лютого 22 минулого року, це саме демілітаризація на наші військові об'єкти. На початку широкомасштабного вторгнення в Міноборони Російської Федерації заявили, що вже все розбомбили, ППО українське знищили, штаби підірвані, а центр прийняття рішень вже десь, напевно, у Львові чи, може, і в Варшаві. Так і було би, якби не грамотні і вчасні кроки нашого військового керівництва до 24 лютого та після. Дислокація, так мовити, частин та збереження наявного озброєння напередодні вторгнення – це окрема тема. Якось ми неодмінно про це поговоримо. Ну і трохи про демілітаризацію, якою так втішилися росіяни в перші дні війни. Нині ЗСУ мають практично все, що просили, а чого поки що немає, неодмінно буде. Ось кілька знакових маркерів на тепер. Ну, врешті, тези, які ми чули останніми днями. Україна отримає винищувачі, це питання має бути затверджено на Мюнхенській конференції 17-19 лютого. Даріуш Павлюсь, посол Польщі в Німеччині. Ріші Сунак заявив, що вже все можливо, коли йдеться про допомогу ЗСУ, а наші військові вже в березні вчитимуться у тамтешніх пілотів, моряків. Ми повинні зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. Це говорив Кирило Буданов, голова ГУРМО. БМП, Бредлі і танки «Челенджери» практично вже в Україні, пише Fox News. Франція та Австралія спільно вироблятимуть 155-мм снаряди для ЗСУ. В Пентагоні впевнені, що високоточні далекобійні боєприпаси GLSDB можуть вражати будь-які цілі на розсуд ЗСУ, тобто на території Росії. Досі Ізраїль надавав Україні лише гуманітарну допомогу, проте невдовзі країна може передати нашій державі технології оповіщення про ракети та дрони. Про це говорив міністр оборони Олексій Резніков. Це лише частина звитяжних заяв і, скажімо так, повідомлень від наших вітчизняних спікерів і закордонних ЗМІ. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Вже з нами. Вітаю. Да, вітаю, студія. Так що там з демілітаризацією України відбулося напередодні чергового безпекового, точніше не безпекового, форуму Рамштайн цього? Ну, так що, можна питання на питання. Росіяни, так що, а що з лицом, да? Як вони полюбляють це питати. Ну, демілітаризація, що явно провалилася, але вони будуть показувати, що в них все йде по плану. Ніхто не знає цей план, ніхто не знає кінцеві цілі цієї спецоперації, як вони називають, але будуть заявляти росіянам, що все йде по плану, але треба набирати ще людей. І вже вони воюють, ну, давно вже було заявлено, не проти України, а проти всього колективного Заходу. Будуть намагатися рухатися далі, поки Україна не має ще достатньої кількості важкої техніки, а в росіян її вже немає, вони будуть намагатися весь цей період часу перехоплювати ініціативу. І ось саме з цим пов'язані їх беззаперечно відчайдушні атаки на сході України, там десь на півдні. Тобто оцей сірий проміжок часу вони намагаються максимально використати своєю вигодою. Угу. Я тут наводив цитати і тези, які ми повсякчас чули. От одна з таких, знаєте, досить обнадійливих лунала ще донедавна від наших ізраїльських партнерів. Але, на жаль, днями почули заяву від міністра Ізраїлю, значить, пана Бродського, який сказав, що там про залізний купол вже не йдеться, він вам не допоможе. Це різні історії, там різні ракети, касами ці використовуються в Ізраїлі, ну, по Ізраїлю, з яких стріляють. І там залізний купол працює, у вас велика територія, у вас інші ракети і таке інше. Про це я хотів би поговорити, тому що, ну, як ніколи, ну, ці дронові загрози знову є для нас максимально актуальні, тому що знову прилітають повідомлення, що Росія закуповує нові шахеди модернізовані, значить, іранські, і про це поговоримо далі. Отже, чи можна говорити, що україно-ізраїльські відносини покращуються? Що врятує від шахедів? Черговій ракетній атаці по Україні передували пуски іранських дронів, які Іран модифікує тепер вже та вдосконалює. Про це пише CNN. Аналітики Conflict Armament Research певні, що йдеться про здатність вражати цілі цими модифікованими шахедами, пробивати броню і створювати максимальний вибуховий ефект на 360 градусів. Отже, загроза шахедів нікуди не поділася, а може і більше актуалізувалася для України. Схоже на те, що
що зі зміною керівництва Ізраїлю може змінитися і позиція країни в питанні мілітарної допомоги. Все ж, адже міністр МЗС Ізраїлю Елі Коен незабаром може відвідати Київ. Цей анонс був. Про таке він повідомив одразу після зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Якщо цей візит відбудеться, він неодмінно буде знаковим і корисним. Принаймні, ми сподіваємося. Ну а ще в грудні 22-го року посол Ізраїлю в Україні пан Бродський акцентував на обмеженій допомозі і виключно гуманітарній складові, але зближення РФ та Ірану можуть змінити цю позицію. Тут ставимо великий знак питання. Досі Ізраїль надавав Україні лише гуманітарну допомогу. Проте невдовзі країна може передати нашій державі технології оповіщення про ракети та дрони. Це правда. Вони нам це обіцяли. Ну і віднедавна в Ізраїлі вперше заговорили про готовність надати Україні озброєння. В уряді країни навіть розглядали можливість передачі славнозвісних систем протиповітряної оборони «Залізний купол» концерну «Рафаель» або його, скажімо так, часткової модифікації, назвемо це так. Я не знаю, чи є у нас фрагмент відео, як він працює, але я хотів би додати, і, власне, якщо є, то можемо показати, що на початку 23-го року, значить, була проведена модернізація системи «Дрон-Дом», яка нині здатна виявляти шахеди, на відстані вести підозрілі цілі в радіусі 150 кілометрів і нейтралізувати їх у радіусі 70 кілометрів. Можливо, знову ж таки, на тлі загострення ірано-ізраїльських відносин, особливо тісної співпраці росіян з режимом Аятолли, Ізраїль буде більш рішучим. Це питання я поставлю нашому гостю, пане Іване. Що скажете про цей концерн «Рафаель»? Чи може він нам чимось допомогти? Якщо не залізним куполом, то, можливо, цими якимись новими модифікаціями? Так, я вам скажу, коли ви пускали себе тільки що перед ефіром плашку, да, там пана Резнікова, слова, що обіцяли допомогти, я вам скажу так про Ізраїль. Є такий чудовий вираз, і він дуже дотепний до Ізраїлю. Не всі герої носять плащі. Тобто не про всю свою допомогу Ізраїль мав можливість розказати, на загал, тобто скільки допомагали. Я б вам навів ще одну цитату: «За деревами не видно лісу». Якщо чули, так? Да, теж можна застосувати. Тобто Ізраїль, я хочу, щоб ваші глядачі розуміли, що це не означає, що Ізраїль, ви нам допомагаєте, як так? Ну, слухайте, треба зрозуміти Ізраїль. Така геополітична ситуація, коли навколо Ізраїля знаходяться країни, які позначили свою найближчу мету, це повне знищення Ізраїлю, і вони повинні балансувати, Ізраїль повинні балансувати цій реальності, допомагати Україні і так допомагати, щоб і собі не зашкодити. І ось ви повинні розуміти, що була інформація, що Ізраїль передавав Україні, знову неофіційна інформація, ми ж не можемо це стверджувати, інформацію розвідувального характеру. А я вам скажу так, бувають такі ситуації, коли ти отримуєш розвідінформацію, і вона настільки актуальна, своєчасна, важлива, повна, що місцями вона може замінити навіть, може, десяток танків або десяток БМП, враховуючи важливість. Тому не треба зневажати роль Ізраїлю. І треба вважати, що, дивіться так, Ізраїль може надавати згоду на передачу Україні від третіх країн озброєння, де існують ізраїльські технології. А зараз на ринку дуже багато різного виду озброєння, де є ізраїльські технології, ключові технології. Це озброєння має велику вагу, і тобто воно може бути таким геймченджером в цій війні. Тому давайте рухатися далі. Давайте рухатися далі, тим паче, що в контексті дронової війни, знаєте, ударні дрони та протидія БПЛА є вагомим аспектом сучасної війни. Цю тезу ми часто чуємо останніми місяцями, так? Це розуміють і в Збройних силах України, вже розуміють і на Росії, навіть ВПК Вагнера анонсували створення власних роїв, які атакуватимуть наші позиції, можливо. Це розуміють США та Китай, де нещодавно відбулося авіашоу в місті Чжухай, і там презентували систему лазерного захисту LW-30 від компанії China Space Young Group, яку можна встановити на військовий транспорт, і яка збиватиме дрони. Кожен постріл лазером максимально ефективний постріл, еквівалентний до ціни гамбургеру в $1.70. От такої. Тож є над чим замислитися. Як ви оціните взагалі перспективи наші, перспективи світової в контексті наших ворогів, давайте так, щодо цієї дронової, антидронової безпеки? Дивіться, у нас є, скажімо так, заділ на будуще, да, коли у України після війни є чим займатися, є напрямки, які треба розвивати. Наприклад, там антидронова історія. Для будь-якої
цивілізованої країни, вони кажуть, антидронове озброєння. Ну, це дрони, це пташки, які літають, там знімають. Ну, для багатьох з них не зрозуміло, що таке дрон, що він може нести там сотні кілограм вибухівки. Ви правильно зазначали там. А зараз росіяни їх начиняють велику кількість різних уражаючих елементів, які можуть там завдавати ще більше шкоди. Тобто багато країн просто не розуміють, про що йдеться справа, про що йдеться мова. А у України тепер є розуміння і створення нових технологій, в тому числі лазерних або там зовсім інших. Тобто є велика перспектива на майбутнє, на найближче, я вам скажу, 20-50 років Україна може бути флагманом в цій антидроновій історії. Пане Іване, хотілося б не на майбутнє 30-50 років, а все ж сьогодні вже про це говорити. І такі повідомлення ми чуємо про розробку тих чи інших дронів, спостережних, розвідувальних, ударних, які в Україні наші виробники роблять. Будемо сподіватися, що вони вражатимуть вже незабаром цілі супротивника. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради, був щойно разом із нами. Час новин. Всім гарної ночі. Дякую, Назаре, за роботу. Інформаційна служба готова представити добірку актуальної інформації. Випуск новин за мить. Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль. Иди на... Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Вітаємо! Це марафон. Єдині новини. Для вас працює команда телеканалу Рада. Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. 12:02 в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас. Україна робить усе можливе, щоб переговори з західними партнерами закінчилися позитивними оборонними рішеннями. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні наприкінці 355-го дня війни. Зеленський нагадав про дипломатичний марафон, пов'язаний з переговорами щодо передачі Україні озброєння, артилерії, боєприпасів, танків і сучасної бойової авіації. І також нагадав, що сьогодні, 14 лютого, відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Цими тижнями наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн. Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось і робимо саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України. Як відомо, ключовою темою 9-ї зустрічі з оборони України і форматі «Рамштайн» стане авіація. Також партнери обговорять постачання танків і формування запасу набоїв для українського війська.
Швидше постачати Україні якнайбільше зброї закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні з боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння – бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на два фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. Українські танкісти вже опановують «Леопарди-2». У Польщі тренується понад сотня наших захисників. Усього 21 екіпаж та персонал, що обслуговуватиме танки. Вчаться керувати німецькою технікою на полігоні до 12 годин щодня. За словами інструкторів, наші військові вже мають досвід управління танками, тож нова техніка дається їм легко. Самі ж навчання тривають уже тиждень, а весь курс майже місяць. Тренування українських військових на танках «Леопард-2» розпочинає також і Німеччина. Вишкіл відбуватиметься у Нижній Саксонії і має завершитися до кінця березня. Після Берлін відправить Києву перші партії танків. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. 2 ракетних та 16 авіаційних ударів завдав противник упродовж доби. 15 разів стріляв із реактивних систем залпового вогню. Про таке йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Водночас авіація Сил оборони та підрозділи реактивних військ та артилерії завдали 17 ударів по районах зосередження окупантів. Також у ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села Красна Гора поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі CNN речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Додав, там тривають бої, і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуювати звідти поранених. Російські війська обстріляли домівки мирних жителів у селі Інгулець на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламок ворожого боєприпасу зачепив жінку, яка була біля свого будинку. Вона загинула на місці. Ще одного чоловіка госпіталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням спини. Обстріляли загарбники і Дніпропетровщину, зокрема Нікопольський район. За словами голови облради Миколи Лукашука, били росіяни з важкої артилерії. Поранені дістав чоловік. Окупанти пошкодили, зокрема, будівлі 2 приватних підприємств, 3 житлові будинки. Понівечено також з півдесятка автівок та лінії електропередач. І 8 громад Сумщини обстріляли російські окупанти. Зафіксовано майже 100 влучань, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, загарбники обстріляли з мінометів Есманську громаду. Випустили 23 міни. 18 влучань було по Шалигінській громаді і 10 по Глухівській. Минуло без людських жертв. Вже тиждень у лікарні, а попереду ще операції, тривале відновлення. Ракетою «Іскандер» окупанти на початку лютого поцілили у житловий будинок у середмісті Краматорська. 4 осіб тоді загинули, 2 вдалося врятувати. Як почуваються постраждалі, Катерина Кусмарова дізнавалася. Це все, що залишилося від багатоповерхівки у центрі Краматорську після влучання російської ракети. В момент атаки в квартирі на 3-му поверсі був 21-річний Дмитро. Ни свиста, как обычно при выстрелах, ничего такого я не услышал. И потом была очень яркая вспышка. Такая бело-желтая вспышка, она повторялась
постоянно, как будто бы вот на протяжении этих 10 секунд. Після ракетного удару Дмитро не міг ні рухатися, ні нормально дихати. Тіло накрила важка бетонна плита, а обличчя засипало уламками. Я подумал, что я умер, но через какое-то время я услышал, как меня засыпает. Я понял, что я так легко не отделался, сейчас меня будет засыпать, и, скорее всего, сейчас я буду умирать от удушья очень долго и мучительно. Під завалами хлопець пролежав кілька годин, аж поки рятувальники змогли дістатися до нього. Меня спросили, был ли я на первом этаже. Я объяснил, что я был на третьем. И так я понял, что здание обвалилось, раз я оказался на первом, раз мне задают такой вопрос. Ще одна, кого вдалося врятувати живою – жінка із сусідньої квартири. Тогда я не успела даже испугаться, потому что все на меня посыпалось и все. Ну, правда, уже минут через 5 уже я услышала крики. Все двери с мясом, окна, все с мясом повырывало. Пані Тамарі пощастило, внаслідок вибуху жодних серйозних травм. Натомість Дмитро наразі в лікарні в Дніпрі. Стан вже стабільний та попереду кілька операцій. У меня очень грязная рана лица, из-за этого мне не могут сделать операцию сразу. На руку мне уже наложили гипс. Друзі, однокурсники та викладачі Дмитра відкрили збір, щоб допомогти хлопцю та його сім'ї, адже родина втратила житло. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». 15 українців евакуювали із Туреччини після руйнівних землетрусів. Серед них сім'ю, яка була під завалами 12 годин, повідомили у посольстві України у Турецькій Республіці. Вивезли людей з 2 регіонів – Газіантеп та Хатай, які постраждали від стихії. Ну а українські рятувальники у Туреччині обстежили понад 380 зруйнованих будівель та деблокували тіла 34 осіб. Про це повідомив речник ДСНС Олександр Хоружний в ефірі телемарафону. Рятувальники не полишають надії знайти живих, застосовують чуттєві прибори геофон та телескопічні камери. Окрім сучасних приладів, допомагають фахівцям і спеціально навчені службові собаки. Перевіряють кожен пошкоджений або зруйнований будинок у секторах своєї відповідальності. Українські рятувальники працюють у координації з Агенцією цивільного захисту та гуманітарної допомоги. Цей центр координує всі рятувальні команди всіх країн, які працюють на нашому секторі. Далі ми отримуємо завдання. Це може бути сектор повністю зруйнований, а може частково, а може ще менш зруйнований. В залежності від того, які ми завдання отримуємо, а відповідно і таку роботу і проводимо. Зокрема, здебільшого, яку роботу проводимо? Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей. Тим часом кількість жертв руйнівного землетрусу у Туреччині та Сирії збільшилася. За останніми даними загинуло майже 37 тисяч людей. Зокрема, у Туреччині 31,5 тисяча, решта 5,5 тисячі у Сирії, повідомили у Турецькому координаційному центрі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники починають згортати пошуки, пише BBC. Серія землетрусів сколихнула країни 6 лютого. Найсильніші – магнітудою майже 8. Серйозно постраждали 10 провінцій і понад 13 мільйонів людей. Економічні втрати Туреччини оцінили у $84 мільярди. Востанні підземні поштовхи такої сили фіксували у 1939 році. Тоді загинуло 33 тисячі людей. Стихійне лихо накрило і Нову Зеландію. На країну обрушився циклон Габріель. Вітер зі швидкістю 140 км за годину і зливи повалили дерева, пошкодили дороги та обрушили лінії електропередач. Десятки тисяч будинків залишилися без живлення. Людей евакуйовують на більш безпечні території. 5000 авіарейсів скасували. Надзвичайне становище оголосили у 5 регіонах Північного острова. Поліція повідомила, що одна людина зникла безвісти на човні, який подав сигнал лиха на півдні від Окленда. Загалом же негода зачепила майже третину усього населення Нової Зеландії.
На Львівщині запрацював новий прикордонний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце. Наразі інфраструктура облаштована як тимчасова, але вантажний транспорт уже проїжджає в обидва напрямки. Які умови перетину кордону і коли повноцінно запустять проект, Оксана Ясницька розкаже. Роман – водій першої вантажівки, що перетнула кордон. Чоловік їде до Польщі за гуманітарною допомогою для України. Каже, сьогодні йому пощастило, адже не довелося довго стояти у черзі на перетин кордону, що в період війни займає до 5 діб. Легенько, аж приємно. Так як в Європі переходиш кордон, нічого не відчуваєш. Чим більше буде пропускних пунктів, тим легше буде на основних, які були давні вже, що трошки розвантажити рух. Наразі пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце працює у режимі спеціального тимчасового переїзду через кордон. Пускають лише великогабаритний транспорт або так звані тіри, заважки від 7,5 тонн. І лише ті, що без вантажу. Якщо взяти по аналогії пункт пропуску у Стилух, де на виїзд ми теж пропускаємо, там тільки в одну сторону на виїзд вантажівки пусті, то там за добу від 120 до 160 автомобілів проїжджає. На таке, в принципі, ми статистику і розраховуємо тут. Це значно розвантажить такі пункти пропуску, як Шегині і Краківець, можливо, навіть і Раворуську. Проєкт прикордонного пункту пропуску передбачає спільний контроль українських і польських митників та прикордонників. Вартість – 109 мільйонів злотих або 900 мільйонів гривень. Їх оплачує польська сторона. Ми сподіваємося, що цей пункт буде не тільки давати можливість швидко перевозити товари, але насамперед допомагатиме нам розвивати співпрацю на новому рівні. Наша мета – збільшити кількість пунктів пропуску між Польщею та Україною, так само, як ми це робимо з нашими сусідніми країнами. Для нас це дійсно маленька історична подія, оскільки, як пан Марек Кочинський сказав, вже з 90-го року будувався цей пункт пропуску. Я сподіваюся, що нам не треба буде чекати ще 20 років, коли тут збудується вже постійний пункт пропуску і зможуть їхати нормально транспорт наш і вантажний, і легковий. Запрацював пункт завчасно, щоб розвантажити інші переходи, де в чергах лише на Львівщині 1500 ваговозів, а повноцінно запрацює вже на початку наступного року. Оксана Ясницька, Арсен Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Новий сезон для волонтерів. Київські майстри завершили останні замовлення на зимову маскувальну сітку. Тепер роблять демісезонні. Про особливості виробництва розпитала Софія Чолес. Не може бути от такого. От так не можна. Чому не можна? В всьому є сенс. Робиться петля. І ця петля, вона може бути, зачепиться за автомат, за одяг. Ось так волонтерка Рима показує, як треба плести маскувальну сітку. Я не можу не приходити сюди. Я думаю, чи я борщ зварю, чи я сітку там зроблю. Борщ можу зробити ввечері. Мабуть, це мікс такий, да? І заспокоєння, і ти не сидиш вдома і не читаєш телеграм-канал. Волонтерський штаб працює з березня. За цей час зробили понад 300 сіток та більше 700 кікімор. В перші дні повномасштабного вторгнення я просто спустився в підвал будинку, побачив там дуже переляканих людей. З цим треба було щось робити. Я відправив людей за старим лахміттям по хатах. Ми якийсь час плели просто з чого завгодно, виходило жахливо. Згодом опанували технологію правильного плетіння. Їй навчають новоприбулих волонтерів. Серед основних правил – зберігати пропорції кольорів, заповнювати стрічкою всі прогалини та намагатись зробити малюнок максимально природнім. Влітку це яскрава зелень, це один колір. Осінь, міжсезоння – це другий колір. І зима – це третій колір. Тому виходить, на одну і ту ж бойову машину треба мати 3 сітки. Тому в нас сітки плетуться складно, тому в нас сітки плетуться довго, але ми робимо це так, щоб воно дійсно працювало. Також у штабі виготовляють кікімори – це маскувальні костюми для снайперів та розвідників. На зиму роблять інші костюми. На снігу такий принт майже непомітний. Я дошивав маскувальні костюми. Це вже остання партія, яку ми зараз сьогодні приїдуть хлопці
році ми віддамо. Я літературно перефразую, що людям дуже сподобалось і що це надзвичайні костюми, що нічого подібного вони ще не бачили. Волонтери працюють без вихідних і майже без перерви. Кажуть, хлопцям на передовій потрібна допомога. Цей камуфляж закінчать вже до вечора і завтра відправлять на схід. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Штруделі теж допомагають армії. Кропивницькі пекарі печуть десерти, а усі виручені гроші передають на потреби наших захисників. Чи користується ця випічка попитом та скільки вже вдалося вторгувати, Лілія Кочерга розкаже. Цю крамницю гарячої випічки у Кропивницькому відкрили вже під час повномасштабної війни. А нещодавно тут почали випікати десерти, кошти від продажу яких йдуть на благодійність. Коли вони є на вітрині, вони самі цікавляться ними. Ми їм обов'язково розповідаємо, що всі зібрані кошти ми передаємо на благодійність для нашої армії. І вони дуже позитивно до цього ставляться і купують, допомагають. Важливо. У мене внук, кстати, погиб 24-го, півроку буде. Штруделі, рулети із начинкою готують за класичним рецептом. Кухарі Наталія та Тетяна діляться секретами приготування. Штруделя бывают с яблоком и тыквой. Добавляем туда изюм, апельсинчик, щоб було добреньке. Які секрети? Головне, щоб душа лежала до тіста, щоб це подобалося. І це весь секрет. Попри відключення електроенергії, працівниці встигають заповнити вітрини. Стараємося побистріше нажарити пиріжків, щоб вітрина була забита вся, щоб людям було з роботи, які йдуть на обід, то було що з'їсти. Ну і благодійну випічку так само ж стараєтеся встигнути зробити, так? Ми надіємося, що це нашим чоловікам, хлопцям допоможе. Хоч якась часточка допоможе. З листопада по лютий випекли 208 штруделів, продали, і всі ці кошти пішли на ЗСУ. На ці гроші купували станцію Starlink, інтернет-станцію, також купували шолом для бійця. З продажу благодійних смаколиків волонтери вже виручили 32 тисячі гривень. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Це були головні новини на цю мить. Та марафон триває. І далі слово в нашу розмовну студію. Там з'являються мої колеги Олеся Ніцевич та Вадим Колодійчук. Друзі, ефір ваш. Олю, дякуємо тобі. Закликаємо наших глядачів, кому не спатиметься, бути разом з нами до 6-ї ранку. Обіцяємо цікаву і насичену інформаційну ніч. Ну, власне, цієї години говоритимемо про таке. Дипломатичний марафон продовжується. Вже сьогодні черговий Рамштайн. На які оборонні рішення від партнерів можемо розраховувати? Готуємо. І працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Ситуація зі світлом. Дефіциту в енергосистемі немає, але споживання електроенергії зростає. Де можливі відключення? Перші маневри. Польща розпочала навчання українських військових на танках «Леопард». Як вони проходять та хто бере в них участь? Що є для нас важливим зараз тут, у Святошов, щоб українські військові швидко опанували «Леопард». Українська дипломатія нині має чітке завдання посилити свої позиції в усіх регіонах. Про це заявив президент України у своєму щоденному зверненні. Володимир Зеленський наголосив, що наша дипломатична активність дуже висока, але головне, аби кожна конкретна домовленість прискорювала перемогу України. І загалом українська дипломатія має чітке завдання – вийти в усі регіони світу, де наша позиція поки що недостатньо представлена. Зробити Україну та українські інтереси зрозумілими для усіх тих держав і народів, з якими ми поки що не маємо стабільних зв'язків. Це стосується як азійських напрямків, так і Африки і Латинської Америки.
Укренерго не надавав обмежень для регіонів на вівторок, 14 лютого. У Києві не вимикатимуть електроенергію за винятком 3 районів, де є дефіцит пропускної спроможності мереж. Про це заявив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. За повідомленням Укренерго, після ремонтів у роботу включено додаткові енергоблоки на декількох теплових електростанціях. Також через повінь інтенсивно працюють гідроелектростанції. На низці електростанцій, пошкоджених під час ракетних та дронових атак росіян, продовжують ремонтні роботи. У міру зростання споживання застосовують відключення. Детальніше про ситуацію в енергоблоці, а також альтернативні джерела енергії, які варто розвивати в нашій державі, ми обговоримо з Олексієм Рябчиним. Він вже долучається до нашого ефіру. Це енергетичний радник, віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції України. Пане Олексію, наші вітання вам. Доброї ночі, шановні студія, шановні глядачі. Пане Олексію, як зазначили вже ми, і про це говорив профільний міністр Герман Галущенко, що нашій державі вдалося повернути до роботи 2 енергоблоки. Це суттєво полегшило нашу ситуацію. Чи можна сподіватися, що так буде і надалі? І водночас президент Володимир Зеленський вкотре наголошує на розвитку зеленої енергетики, і що в подальшому може унеможливити блекаути взагалі в нашій державі. Ну, скажімо так, якщо б не було взагалі ракетних обстрілів і дронів, то я думаю, що ми б без проблем би полагодили все, війшли в весну, вже в кінець опалювального сезону. Я думаю, що все було б нормально, ми б мінімально б відчували наслідки цих ракетних атак. Ну, ми розуміємо прекрасно, що вони будуть і далі, і вони болючі, не будемо цього скривати. Вони дуже часто мажуть, дуже часто наша ППО, просто умнічки, енергетики всі дякують їм постійно. Я знаю, просто бачив, як після цих ракетних атак смс-ками переписуються, дякують. Ну, інколи і трапляються попадання, вони дуже болючі для енергосистеми. І те, що ми відновлюємося такими темпами, завдяки нашим енергетикам, завдяки зусиллям міжнародних партнерів, тій допомоги, яка йде, це диво. І треба просто дякувати людям за те, що вони 24/7 працюють, і от як ви бачите зараз на картинці, просто руками лагодять і роблять такі інновації. Коли сюди приїжджають іноземні делегації, вони просто дивуються здатності українського народу, нашим інженерним якостям. Вони сказали, їх би системи точно би лягли. Тому сподіваємося, що все буде далі добре. Ми будемо тільки вдосконалювати. Хоча ситуація, радуємося, що зараз немає відключень. Ситуація залишається стабільно такою складною. Щодо зеленої генерації, вона також зараз, коли сонечко вийшло, сонячні станції почали працювати, також надали додаткову генерацію. Я знаю, в багатьох громадах розробляються проекти зелені. Зараз Міністерство енергетики додає певного законодавчого такого ритму разом з народними депутатами з енергетичного комітету, які хочуть простимулювати певні речі, пов'язані з зеленою генерацією, додати, в тому числі обговорюється до тих станцій, які будуть встановлюватися такі акумуляторні потужності, які є для того, щоб вони вдень згенерували, а вночі чи ввечері вже могли і віддавати згенеровану енергію, ту, яка не буде спожита. І як зазначав наш президент, ми йдемо такою шляхом енергетичної децентралізації, де будемо залежати не тільки від таких великих об'єктів, які в нас є, атомні станції, теплові енергостанції, ну і поступово, коли регіони, міста і навіть будинку стають енергонезалежними. Ключове питання наразі після вихідних без відключень. Понеділок був, в принципі, теж без відключень більшості регіонів Києва. Вівторок нам обіцяють так само. Питання, як довго ми будемо користуватися електроенергією без відключень? Ви знаєте, от завдяки цим ударам і тому, що українці побачили, якою ціною дається електроенергія, яку ми сприймали просто як благо цивілізації. Тепер ми бачимо, розуміємо, що це дуже складні такі системи, які дуже легко порушити. Ми бачимо ціну цієї енергії, тому дай Боже, щоб в нас все було добре, і ми взагалі з вами не обговорювали тему енергетики, а обговорювали тему, як ми будемо розвивати, як ми будемо відновлюватися тощо. Не буде ракетних пострілів, я впевнений, все полагодять дуже швидко, але не забуваємо, що навесні певні енергоблоки мають стати на ремонти. Те, що в надзвичайно швидкі темпи завершеність, там певні планові ремонти на атомних блоках станцій, це вимушена міра.
енергоустаткування працює в такому режимі, в якому воно не планувалось взагалі по своєму дизайну. Ну і додамо, що дуже багато станцій ще побудовані радянських часів і потребують більш ніжного такого догляду, чим там певні сучасні агрегати, які зараз є аналоги в світі. Тому зараз те, що є стабільно, це завдяки наполегливішій, дуже важкої праці наших енергетиків. І звертаючись до громадян, будь ласка, сплачуйте комунальні послуги, тому що це йде і в тому числі це і гроші і заробітна плата тих людей, які в мороз постійно займаються відновленням електроживлення, тепла. Так, знаю, що зараз великі заборгованості, тому треба бути відповідальним. Олексію, дякуємо, що на цьому наголосили теж. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олексій Рябчин, енергетичний радник віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції України. І звернемо увагу наших глядачів на карту повітряних тривог, тому що пролунала вона в Харківській області. Також є небезпека артилерійського обстрілу в Нікополі та Нікопольській територіальній громаді. Закликаємо всіх дбати про свою безпеку і дочекатися скасування повітряної тривоги. Віднедавна усі дитсадки Чернівців забезпечені генераторами, бо під час відключення світла освітній процес має продовжуватися. Та чи достатньо потужності цих приладів для повноцінної роботи закладів, наш кореспондент Іван Сірецький дізнавався. У кожному дитсадку Чернівців є людина, яка відповідає за підключення та обслуговування генератора. Для півсотні таких осіб надзвичайники провели навчання із техніки безпеки та правильного запуску пристрою. Спершу провели теоретичне заняття, а тоді на практиці показали, як потрібно працювати з різними видами генераторів. Та зрештою освітянам вкотре нагадали головні та елементарні правила експлуатації, адже йдеться про життя і здоров'я маленьких дітей. По-перше, вони мають бути сертифіковані. Далі, генератор повинен встановлюватись на стійкій основі і на відстані не менше 6 метрів від будівлі. Він повинен мати, зверху має бути дашок від попадання атмосферних опадів. І якщо людина буде дотримуватися цих правил, ніяких не має бути питань. 46 інверторних генераторів для дитсадків Чернівців передали німецькі благодійники. Також пристрої автономного живлення закуповують за кошти з міського бюджету. Деякі заклади дошкільної освіти мають по декілька генераторів, однак навіть цього замало, щоб, до прикладу, заживити електроплити для приготування їжі. Проте достатньо, щоб забезпечити дошкільнят теплом. Всього у нас 3 генератори, один 2,8 кВт, ще один 3,3 і буквально в п'ятницю ми придбали ще один 8,5 кВт. Даних генераторів вистачає просто гріти групи, подати електрику для того, щоб був інтернет в закладі, так як у нас працює бухгалтерія, бухгалтерська служба. Ми можемо сказати, що в нас фактично всі заклади дошкільної освіти мають генератори, але говорити про 100% забезпеченість ми не можемо, тому що генератори мають різну потужність. Наразі тривають тендерні процедури із закупівлі генераторів потужністю понад 24 кВт. Вони дозволять повністю забезпечити діяльність як усього садочка, так і харчоблока. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Норвегії. Про це глава держави повідомляє у своєму телеграм-каналі. Володимир Зеленський подякував колезі за новий оборонний пакет, який зміцнить український захист. А також очільники країн обговорили подальшу співпрацю задля перемоги України. У Румунії стався землетрус магнітуду понад 5 балів. За інформацією Європейського середземноморського сейсмологічного центру, поштовхи були зафіксовані на глибині 15 кілометрів і були магнітуду 5,3. Інформація про потерпілих наразі відсутня. У центрі попередили, що найближчим часом поштовхи можуть повторитися. Противник завдав 2 ракетних та 16 авіаційних ударів протягом доби. Здійснив понад 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомили в Генеральному штабі. На Донеччині почастішали випадки, коли росіяни відмовляються йти у наступ. А через це мобілізованих чоловіків з тимчасово окупованих територій Донецької області знімають із 2-ї та 3-ї лінії і відправляють на полігони. Там їх готують протягом 2 тижнів та формують у штурмові підрозділи для наступальних дій на Авдіївському напрямку. У тимчасово окупованому Луганську пологовий будинок використовують для лікування поранених загарбників. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А також уразили 3 райони зосередження живої сили та станцію радіоелектронної боротьби противника.
Говорити про мир в Україні приїхав до Мінська глава МЗС Угорщини Петер Сіярто. Про це він сам повідомив на своїй сторінці в соцмережі. Каже, Угорщина очікує, що всі члени міжнародного співтовариства якнайшвидше почнуть діяти в інтересах миру і уникати будь-яких кроків, які можуть призвести до продовження або ескалації війни. Водночас констатує, що за такий вояж його добряче критикуватимуть, позаяк це перший за дуже тривалий період візит європейського посадовця до такого рівня до Мінська. Власне, докладніше про це не тільки поговоримо з експертом з міжнародних питань. Богдан Ференц з нами на зв'язку. Пане Богдане, доброї ночі. Доброї ночі, вітаю. З чим ви пов'язуєте такий візит? Так, що ви побачили в міжрядках цього пояснення? Це, можливо, своя стратегія, яку Угорщина безпосередньо і кабінет Орбана вже продовжує тривалий час, тобто вибудовування там контактів, які, можливо, знову ж таки, на думку там угорських топ-чиновників, можуть слугувати для розвитку двосторонніх, багатосторонніх відносин і підтримування контактів, які б забезпечували національні інтереси Угорщини. Але знову ж таки хочу також зазначити, що Угорщина намагається інколи дещо відмінно дивитися на ті процеси, які відбуваються в контексті російсько-української війни і в контексті того, яким чином далі, на яких позиціях переговірні сторони мають знаходитися. Тому я це оцінюю як досить такий цікавий, скажімо так, дипломатичний візит у непростий час, особливо коли йдуть дискусії внутрішні щодо санкційної політики, також в Європейському Союзі. Богдане, скажіть, а ми можемо ставити знак рівності, що приїзд міністра Угорщини в Мінськ фактично означає те саме, що він би приїхав до Москви? Я думаю, що ні. Так. Хоча деколи нам важко так в Україні оцінювати ті чи інші дії, які стосуються також в контексті там Білорусі, тому що з їхньої території запускають ракети, які вражають, на жаль, цілі в Україні, або які ми збиваємо в переважній більшості. Але знову ж таки, як ми бачимо, внутрішньополітична дискусія всередині Європейського Союзу, дещо різниця по відношенню до Росії і Білорусі в контексті накладання тих чи інших санкцій. Тому на даному етапі, я думаю, що знак рівності безпосередньо навряд чи ми можемо якось визначати, але з іншого боку це подекуди дещо загрозливі такі сигнали, які однозначно в Брюсселі беруться до уваги і обговорюються між там як мінімум міністрами закордонних справ держав-членів Європейського Союзу. І ще одне уточнення, якраз оскільки ми говоримо про Білорусь в контексті цієї країни, Канада і Франція закликали своїх громадян покинути територію Білорусі. В зв'язку з чим? І чи побачимо ми завтра ще низку країн, посольства яких будуть закликати зробити це своїх громадян? Не виключено, до речі, тому що, як правило, це такий ефект, те, що буває доміно, коли там одна країна Заходу анонсує безпосередньо, що необхідно покинути територію, наприклад, там Білорусі, і це потім продовжується в контексті інших країн, і не виключено, що вони також, можливо, володіють тією чи іншою інформацією, яка їм дозволяє робити деякі припущення і, знову ж таки, попереджати своїх громадян про можливу небезпеку, яка може бути там в найближчий час. Ну, а ми можемо зараз розуміти, яка це інформація, якою володіють ці посольства? Ну, я думаю, що, тобто, обмін інформацією однозначно з нашими західними партнерами відбувається. І щоб уникнути небезпеки, яка може бути, і ми часто хвилеподібно обговорюємо ризики там нападу з північного флангу, так скажемо. Тому це також може обговорюватись в контексті підвищення цих ризиків всередині лютого. Богдане, а чому саме рік знадобився для наших західних партнерів, зокрема і для Сполучених Штатів Америки, які закликають американців покидати територію Російської Федерації, не в'їжджати туди? Чому рік майже? Тому що ескалація, як і війна, вона має свою етапність безпосередньо. Так? І від тієї чи іншої етапності залежить
позиція і рекомендація в контексті прийняття рішень, які стосуються безпеки громадян. Тому, на мою думку, якраз інколи неможливість безпосередньо там врегулювати або досягти миру на певних етапах, вона також зумовлює ті чи інші рішення, які приймаються на тому чи іншому етапі. Тому, знову ж таки, варто розуміти, що вже майже буде рік повномасштабного вторгнення, і це безпосередньо означає, що ескалація і в контексті там як двосторонніх відносин, наприклад, між там Росією і Сполученими Штатами, вона поглиблюється, так і в контексті і багатосторонніх відносин. Так. Почули вас. Пане Богдане, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку. Ну а ми продовжуємо наш ефір. Під час повномасштабної війни столицю патрулює на 30-40 більше поліцейських екіпажів, ніж раніше. Серед викликів, на які вони виїздять, порушення тиші, виявлення підозрілої особи та сімейні сварки. На нічне чергування з копами поїхала і наша Вікторія Прокопчук. Зараз вона з нами наживо. Віко, вітаємо. І розповідай, будь ласка, як проходить чергування і чи зустрічали ви вже порушників? Вітаю, колеги. Зараз ми в одному зі столичних парків. Як говорять поліцейські, найчастіше сюди приходять порушники комендантської години. Серед них ті, хто люблять розпивати спиртні напої. Але насправді тут дуже зараз страшно. Наведу ліхтариком. І ні сама, ні навіть з компанією сюди б не ризикнула прийти. Прийшли сюди зараз через те, що тільки з патрульними. На чергування з ними поїхали рівно о 23:00. Дороги були порожні, зустріли тільки декілька екіпажів патрульної поліції, заїхали в один зі столичних парків, серед порушників там був лишень кіт. Далі ситуація почала бути активнішою, зустріли одного з пішоходів, а також чоловіка-водія. Прошу пряму мову. Нічого в машині особого немає, крім проволоки сварочної і все. На Святошному блокпосту хлопці виставляли. Зараз біля мене патрульний Роман. Роман, вітаю. Розкажіть, будь ласка, як перевіряли сьогодні цих порушників? Зазвичай перевіряємо, запитуємо, чи є в наявності документи, які посвідчують особу, перевіряємо по наявним базам та запитуємося, чому порушують комендантську годину. З пішоходом вийшло, що особа направлялася з роботи додому, перевірили її документи, встановили особу і куди направляється. Водія перевірили наявність посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб і, звісно, куди направляється. Хочу сказати про те, що порушники були слухняні, вони виконали всі вимоги поліцейських. Скажіть, будь ласка, інші є якісь, можливо, буйні трапляються? Так, інколи трапляються не зовсім привітні громадяни, але ми проводимо профілактичну бесіду, тобто спілкуємося, врегульовуємо словесний конфлікт і врешті-решт доходимо згоди на мирній основі з ними. Спасибі велике. Ну що ж, студія, ми будемо продовжувати далі патрулювати столицю і вмикатися за ситуацією. Вам слово. Віко, дякуємо тобі. Чекаємо цікавих включень протягом цієї ночі. Вікторія Прокопчук сьогодні разом з київськими поліцейськими патрулює вулиці міста. Скажи чесно, як ти? Мені гріх скаржитися. Мене драйвлять якісь екстремальні ситуації. У мене немає якогось такого відчуття, можливо, самозбереження. Я уявляю собі таку бульбашку довкола будинку. І сюди точно нічого не прилетить. Наступного разу спробуй ще так. Обери собі невеличкий заспокійливий амулет. Щось, що влізе в долоню. Це може бути якийсь особливий камінчик, гудзик чи перстень. Те, що викликає приємні спогади та відчуття. Добре, щоб ця річ була завжди під рукою. Коли відчуєш негатив, візьми в долоню амулет і сконцентруйся на відчуттях, які він викликає. Опиши подумки – форму, колір, вагу. Це має тебе стабілізувати. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут. Бити. Битися.
помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські кручі, за Аюдаг і кожен зрешетований дах, за кожен рубець, за Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. 8 бригад – одна ціль – остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє. Мені іноді казали, що кожен день саме нескладний день, бо це полон. Коли їм дали по зубах, вони почали ненавидіти нас. І ми навіть зрозуміли, що чим більше нас там починають бити, тим краще справи у наших військових на передовій. Значить, наші перемагають. Героями не народжуються. Голос «Ти хто?» Я подумав, що це орки, а він в пікселі ЗСУшному. І це таке щастя було. Він сказав «Слава Україні!» Хотілося плакати від щастя. Ми українці. Ми українці. Переможемо безумовно. Зараз ми можемо спостерігати, як це буде виглядати. Ми маємо закінчити справу поколінь наших батьків. І ми зробимо це. Герої. З понеділка по п'ятницю, 23:00. У марафоні «Єдині новини». Польща розпочала навчання українських військових на танках «Леопард». Сьогодні військовий навчальний полігон, де відбувається цей вишкіл, відвідали польський президент Анджей Дуда та міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Наша кореспондентка Світлана Осенка перебувала на місці події. Святошів – це велике військове містечко, розташоване на південному заході Польщі. Сьогодні це один з найбільших полігонів НАТО. Його площа налічує понад 37 гектарів. Вона має певні особливості рельєфу. Це піщані поля, болота, ліси. Саме тому цю територію було обрано для військових навчань ще наприкінці 19 століття. Сьогодні у Святошів базується 10-та танкова бригада польських військ. І саме сюди наші партнери доправили перші славнозвісні танки «Леопард», які згодом поїдуть до України. Dający możliwość wykonywania różnych zadań. «Леопард» – дуже маневровий танк і може виконувати різні завдання. Якщо українські військові його швидко опанують, то він дуже швидко покаже свої результати на фронті. «Леопард» – танк нового покоління. Він має цупку броню, працює на дизельному паливі та може розвивати швидкість до 70 км на годину. А також воювати за будь-яких погодних умов і в будь-який час доби. Я можу сказати, що машина дуже якісна, дуже хороша. І саме те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони деякий час воюють уже на танках на наших. І тому вивчати даний танк їм вже набагато легше. Після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект. Натомість, що є для нас найважливіше тут, власне, в Гостинне Проги. Що є для нас важливим зараз тут, у Святошів, щоб українські військові швидко опанували «Леопард». Ми робимо все для того, щоб вони це зробили якомога якісніше. Навчання проходять не тільки на полігоні. Тут у будинку знаходяться симулятори різних бойових задач, на яких вони так само відпрацьовують свої навички. Від початку лютого 105 найкращих українських танкістів проходять навчання на «Леопардах» у Святошів. І зазвичай воно триває 10 тижнів, але польські інструктори обіцяють його скоротити до 5, адже на українському фронті цінується кожна хвилина. І чим швидше ці надсучасні красені потраплять до нас, тим швидше ми почнемо свій контрнаступ.
Танкова коаліція та захист українського неба. Ось головні теми, з якими вирушив на 9-й Рамштайн міністр оборони України Олексій Резніков. Повідомив, що на зустрічі контактної групи сьогодні розглядатимуть і низку інших питань, а саме формування запасу міцності по боєприпасах і тренінгових програмах для наших захисників. Також мають затвердити програми підтримки, до яких увійдуть логістика, обслуговування і ремонт техніки. Очільник оборонного відомства повідомив, що напередодні мав низку розмов із партнерами. Їхня залученість та підтримка дають оптимізм, наголосив Резніков. Маю честь 9-й раз очолювати об'єднану команду з представників Міноборони, розвідки, Генерального штабу та наших дипломатів, яка інтенсивно працюватиме з партнерами найближчі дні. Темп надзвичайно високий. Петро Олещук, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Петре, наші вітання вам. Добрий вечір. Пане Петре, поки ми в очікуванні чергової зустрічі у форматі «Рамштайн», давайте обговоримо взагалі про потенціал російської армії, про їхню тактику. Ми вже бачимо, більшість воєнних експертів зазначає, що у них вже недостатньо у повноцінному обсязі тієї артилерії, бронетехніки, і вони вдаються до своєї такої класичної тактики – це застосування якихось піхотних наступів. Чи можна очікувати все-таки на повноцінний їхній наступ з огляду на те, що вже цього недостатньо, до того, як ми отримуємо вже важку артилерію, важке озброєння та техніку? Ну, що я вам хочу сказати? Я не є військовий експерт, тому я залишу військовим експертам оцінювати цей наступ. Чи є він, знову ж таки, вже повноцінним, чи ще неповноцінним, які у них для цього є військові ресурси, військові можливості. Я лише можу прокоментувати це таким чином, що це вже для них питання не лише військове, але й ідеологічне. Оце завалювання ясними хвилями противника. От вони ж багато розказували, що вони, знову ж таки, продовжують Другу світову війну. У них відроджується культ Сталіна, якому вони відкривають пам'ятники вже в Росії. Ну і, очевидно, вони так само грають роль своєрідних реконструкторів, які продовжують використовувати ті тактики, які застосовувалися за часів Другої світової війни. Це питання, знову ж таки, вже до певної міри не лише військове, але й пов'язане з самою сутністю цієї держави і тієї природи режиму, який там утворюється, який намагається увібрати в себе найгірше з режимів, які там панували в минулому. І цей режим, він ставить людське життя як таке, що не має жодної цінності, причому неважливо, чиє це життя. Життя українців, українських військових, цивільних, чи навіть самих російських громадян, усіх їх можна, всі ці життя принести в жертву заради вигаданої якоюсь хворою імперською свідомістю цілей. Ну, Петре, вони вже і місто перейменовують теж на честь Сталіна, це ми вже бачили. Ну і фразу, яку йому приписують історики про те, що популяція поповниться новонародженими, це ми теж вже знаємо. Але тут цікавий момент. Якщо говорити про 45-й, 65-й роки, то приблизно цей період після закінчення Другої світової, а для росіян це Велика Вітчизняна, то якраз ті, хто повернулися з війни, вони, по-перше, не хотіли говорити про війну, вони не хотіли носити ось ці всі ордени, і влада тодішня не особливо хотіла їх бачити. Тут аналогія буде, як думаєте? Ну, можливо. І тут, знаєте, може бути аналогія ще і з іншими війнами, які для Росії були невдалі. Тобто, ну, наприклад, вибачте, більшість воєн для Російської імперії були невдалими, якщо подивитись історію. Наприклад, Перша світова війна. Величезна кількість жертв, мільйони просто жертв, але жодної пам'яті про неї взагалі в Росії не було і немає до цього часу. Тобто ні меморіалів, ні пам'ятників, абсолютно нічого. Просто відбулася зміна режиму в державі, і новий режим, він сказав про цю війну забути. І про неї забули. От її начебто і не було взагалі. І так само з багатьма іншими війнами, які були, в яких, наприклад, брав участь Радянський Союз після завершення Другої світової війни, про які так само сказали забути і про них забули.
Тобто, думаєте, про Так цю само- теж забудуть, так? Як спеціальну військову так, операцію? Наприклад, про Другу світову війну, що в Росії після розпаду СРСР і десь так до одного із термінів Путіна так само ніхто не пам'ятав. От її просто викреслили, про неї забули. Жодним чином про неї не згадували. І потім на певному етапі правління Путіна знову ж таки надійшов наказ згадати. І почали згадувати от у таких от абсолютно неймовірних, абсолютно нелогічних масштабах. Але завтра прийде наказ забути і знову забудуть. Там це все таким чином вибудовується, пам'ять суто згідно до політичного розпорядження. Добре, а якщо поговорити про очікування сьогоднішнього вже дня, так, 14 лютого, це Рамштайн черговий. Чи бачите ви тенденцію, що підтримувати Україну в Європі – це нині мейнстрім? Ну, тобто, це важливо і це, можливо, навіть доречно сказати, популярно. Загалом так. Ця ідея, вона має відповідну прихильність серед громадян європейських держав. І це дуже серйозний аргумент для європейських урядів, які тривалий час, на жаль, зберігали посилену обережність у питаннях підтримки України. Ми пам'ятаємо всю роботу, яка в цьому напрямку була проведена українською дипломатією, включно з президентом України, який цими своїми зверненнями постійними до громадян, до парламентів, до урядів, я думаю, так само дуже серйозно впливав на настрої. Але настрої суспільства, на жаль, впливали на настрої політичних еліт поступово. Але зараз ми бачимо, як змінюється, в принципі, позиція, трансформуються підходи навіть тих держав, які раніше декларували в тій або іншій формі свій нейтралітет, чи якось там намагалися дистанціюватися від війни. Тому, звичайно, прогрес тут є. Але, звичайно, що українці чекають, що він буде швидший. І оця сама знаменита європейська бюрократія буде ухвалювати рішення швидше і, головне, реалізовувати ці рішення швидше. Так, тому що ми звикли, що у нас всередині країни рішення приймаються набагато швидше, але для європейської бюрократії за рік, насправді, мені здається, теж пришвидшення майже до надзвукової швидкості. Ми хочемо, щоб це була світлова швидкість. Петре, дякуємо вам за ваш аналіз. Петро Лещук, політолог, був разом з нами. А за мить новини коротко. В Бахмуті нині немає жодного безпечного місця. Про це наголосив в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він сказав, що кожен квадратний метр території обстрілюється ворогом, тому влада наполягає, щоб місцеві жителі евакуйовувалися. Наразі в Бахмуті залишається приблизно 5 тисяч дорослих і понад 100 дітей. Дітей всього менше 140 осіб уже, але про це будемо пізніше коментувати. Діти всі, які були статусні, так звані, тобто це дитячі будинки, діти, які з складних сімей, позбавлені прав, їх батьки були, ці діти всі евакуйовані. Їх кількість була більше 12 тисяч. 21-денного малюка врятували з-під завалів у Туреччині. Немовля, понад 100 годин було без їжі. Попри голод, дитина виявилася цілком здоровою. Про це повідомив у своїх соцмережах міністр охорони здоров'я Туреччини Фахретін Коджай і опублікував кадри з малюком. На тепер він під наглядом лікарів. Ті кажуть, що нині його життю вже нічого не загрожує. 389 будівель обстежили і 114 завалів розібрали. Українські рятувальники у Туреччині продовжують працювати, допомагаючи вцілілим після землетрусу. Хоча шансів знайти живих під бетоном щохвилини менше, і надії не полишають. Про це повідомив в ефірі телеканалу «Рада» пресофіцер ДСНС України Олександр Хорунжий. Каже, нині працюють на спеціалізованій техніці, яку взяли з собою. Сьогодні ми витягли з-під завалів 12 тіл людей, а якщо брати з початку робіт, то це 34 тіла людини. І 7 людей отримали кваліфіковану допомогу від наших медиків, які входять в наш зведений загін ДСНС. Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей. Як замовкнуть усі автомати, і розчуємо врешті весну,
як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну. Розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. Я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. І коли охолонуть гармати, як же гаряче буде в ліжках. До укусів тебе цілуватиму, щоб стирався із пам'яті жах. Щоб твій стогін злякав порожнечу, я тебе перед втомленим сном обійматиму безкінечно, а на ранок любитиму знов. І якщо нас помилує фатум пережити цю люту весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну. Колаборантами вважаються ті, хто підтримують російську агресію, займаються поширенням російської пропаганди, підтримують або проводять референдуми на окупованих територіях, співпрацюють із окупантами для отримання посад або виконують завдання, поставлені окупаційною владою. Якщо людина надавала житло окупантам, забезпечувала їжею або передавала інформацію про українських захисників, представників влади або їх місце знаходження, ці люди отримають реальні терміни позбавлення волі аж до 15 років ув'язнення. А от якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант. Щонеділі о 20-й. ТСН тиждень. Факти тижня. Для марафону єдині новини. Дивись найголовніше у підсумкових програмах ТСН Тиждень та Факти тижня. Ведучі, до яких дослухається вся країна. Про стратегію і тактику нашої перемоги. Про найцікавіші і часто приховані деталі кожної події. Ми повертаємось в ефір, аби разом розбиратися, що відбувається, чому і чого чекати далі. Точний та перевірений розбір подій. Ми розповідаємо просто і зрозуміло про ключові події, що змінюють наше життя. Новини, які вражають. Ви будете знати більше, щоб діяти точніше. ТСН Тиждень та Факти тижня. Для марафону єдині новини. Щонеділі о 20-й. Нова доба розпочинається. Це означає, що ще один день спротиву, ще один день боротьби та підтримки наших Збройних сил. Ну а просто зараз з'являється інформаційна служба новин. Ольга Будко вже готова ділитися останніми актуальними новинами України та світу. Олі, тобі слово. Дякую, друзі. Чому Франція і Канада закликали своїх громадян виїхати із Росії та Білорусі, розповім уже за кілька хвилин. Починаємо. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини». Для вас працює команда телеканалу Рада. Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. Перша ночі в Україні розпочався уже 365-й день повномасштабного вторгнення. 356-й, день повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко і я вас вітаю. Україна робить усе можливе, щоб переговори із західними партнерами закінчилися позитивними оборонними рішеннями. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні наприкінці 355-го дня війни. Зеленський нагадав про дипломатичний марафон, пов'язаний з переговорами щодо передачі Україні озброєння, артилерії, боєприпасів, танків і сучасної бойової авіації. І також нагадав, що сьогодні, 14 лютого, відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Цими тижнями наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн. Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось і робимо саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України.
Швидше постачати Україні якнайбільше зброї закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні із боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння – бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на два фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. 2 ракетних та 16 авіаційних ударів завдав противник упродовж доби. 15 разів стріляв із реактивних систем залпового вогню. Про таке йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Водночас авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ і артилерії завдали 17 ударів по районах зосередження окупантів. У ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села Красна Гора, що поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі CNN речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Додав, там тривають бої і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуйовувати звідти поранених. Російські війська обстріляли домівки мирних жителів у селі Інгулець на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламок ворожого боєприпасу зачепив жінку, яка була біля свого будинку. Вона загинула на місці. Ще одного чоловіка госпіталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням спини. Обстріляли загарбники і Дніпропетровщину, зокрема Нікопольський район. За словами голови облради Миколи Лукашука, били росіяни із важкої артилерії. Поранення дістав чоловік. Окупанти пошкодили, зокрема, будівлі 2 приватних підприємств, 3 житлові будинки. Понівечено також із півдесятка автівок та лінії електропередач. 8 громад Сумщини обстріляли росіяни. Зафіксовано майже 100 влучань, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, загарбники обстріляли мінометами Есманську громаду, випустивши 23 міни. 18 влучань було по Шалигінській громаді і 10 по Глухівській. Минуло без людських жертв. Мріють про європейське село та чекають на повернення сусідів. Мешканці посад Покровського на Херсонщині, яке 8 місяців було під окупацією, допомагають один одному відновлювати житло. Більшість будинків тут потрощені через обстріли росіян. Людям привозять їжу волонтери, благодійні фонди допомагають із будівельними матеріалами. Наталія Якобсон продовжить. Наша хата розвалена, невозможно жити там. Будинок Сергія постраждав через обстріли окупантів. Зараз він вимушений жити у сусідів. Ще поки нічого не робили, так укутали пленкою, тентом, вікна позабивали, поки все. До тепла, а потім тепло вже прийде, будемо там заново все перестраювати. Та попри труднощі допомагає односельцям, які повернулись рятувати залишки майна. Так, допомагаємо селу, допомагаємо. Кумов'я у мене служать, воюють. Їм допомагаємо, накриваємо хати. Для села, що треба, в сільській раді гукають, їздимо, дрова возили, ось 2 дня прийшов вагон. Через 3 місяці після деокупації тут досі немає ані світла, ані газу. Воду подають через день і лише в частині села, де на свердловину поставили генератор. Тим, у кого було електроопалення, сільрада видала грубки. Також людям виписують будівельні матеріали. З ними допомагають благодійні фонди. Дають і шифер, і USB-листи, рейку. Кому що треба, то дають потихеньку. І потрохи там відновлюємо по чуть-чуть. Дрова, по 200 кг дров дали. Це тут я вже одну ходку відвіз.
От гуманітарна допомога теж дали сьогодні. Магазини тут не працюють. Їжу та засоби гігієни привозять волонтери. Щоб допомогти із водою, привезли стаціонарні фільтри для води. Ми вже 6-й раз приїжджаємо саме до Херсонської області. Попереднього разу ми дізнавалися в людях, які є потреби, що треба. У нас був сформований набір для людей, саме можливість для сім'ї нормально їсти певний час. Це був сформовані каші, суміші, хліб, вода і так далі. Це дає можливість, в принципі, нормально людям мати якийсь резерв по продуктам. Прийшов до штабу по гуманітарну допомогу і Микола. До війни був аграрієм. До села повернувся менше місяця тому. Будинок, каже, вцілів, а от довкола все потрощене. Всі постройки побито, 2 машини, трактор. Техніка повністю розбита вся. Так що землею не може чим займатися. До самого населеного пункту військові РФ не заходили, але активно працювала артилерія. На момент окупації тут залишилось тільки 20 місцевих, серед яких і Віктор. Чоловік категорично відмовлявся покинути господарство. Від обстрілів 8 місяців переховувався у погребі. Стріляли з пушок, з нас стріляли, звісно. Били зетиків, фосфор кидали в нас. Коротше, кожен день таке було. Наші війська тут були. Ми солдати тут були наші. Вони стояли, руські стояли за каналом там аж туди, на Херсон. А наші солдати тут були, ми допомагали їм все, і молоко давали, яйця, все. І нам солдати теж давали всього. В селі залишилось чимало безпритульних тварин. Їх раз за разом евакуйовують зоозахисники. Ми продовжуємо допомагати і людям, і тваринам, бо це дуже важливо. Не кожен має можливість вивозити своїх тварин. Багато людей залишають, бо хочуть врятувати своє життя. У нас був один лемур, так загалом котики, собачки. До повномасштабного вторгнення тут проживали понад 2300 мешканців. Зараз менше, ніж 2,5 сотні. Дуже багато спалених, зруйнованих, але люди все одно повертаються до своєї рідної землі, щось лампічать, щось підбудовують, бо хочуть проживати на своїй землі. Повернутися у рідне село, каже Лариса, планують багато її сусідів, а після війни, вірить, посад Покровський відбудують і зроблять тут село європейського типу. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Франція і Канада закликали своїх громадян виїхати із Росії та Білорусі, а також утриматися від поїздок до цих країн. Негайно залишити Росію своїх громадян просили і у США. Пов'язано це із посиленням мобілізаційних процесів у Росії та Білорусі, а також із запровадженням обмежень на в'їзд та виїзд. Покинути ці території людям рекомендували комерційним шляхом. Українські танкісти уже опановують «Леопарди-2». У Польщі тренуються понад сотня наших захисників. Усього 21 екіпаж та персонал, що обслуговуватимуть танки. Учаться керувати німецькою технікою на полігоні до 12 годин щодня. За словами інструкторів, наші військові уже мають досвід управління танками, тож нова техніка дається їм легко. Самі ж навчання тривають уже тиждень, а весь курс майже місяць. Тренування українських військових на танках «Леопард-2» розпочинає також і Німеччина. Вишкіл відбуватиметься у Нижній Саксонії і має завершитися до кінця березня. Після Берлін відправить Києву перші партії танків. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. Це були головні новини на цю мить. Далі марафон продовжать Олеся Ніцевич та Вадим Колодійчук. Колеги, ефір ваш. Олю, дякуємо тобі, дякуємо усій інформаційній службі. Чекатимемо вас вже за годину. Ну а ми вітаємо вільний та нескорений український народ у нашому ефірі. Дякуємо за вашу увагу, дякуємо за те, що ви довіряєте нам. Про що будемо говорити впродовж наступної години? Далі в анонсі. Дипломатичний марафон продовжується. Вже сьогодні черговий Рамштайн. На які оборонні рішення від партнерів можемо розраховувати? Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Моторошні цифри. У департаменті Офісу Генпрокурора відзвітували про страшні злочини росіян. На сьогодні
це вже понад 86 тисяч злочинів, які пов'язані з російською агресією. Із них 67 тисяч – це безпосередньо воєнні злочини. Коли окупанти понесуть покарання? Перші маневри. Польща розпочала навчання українських військових на танках «Леопард». Як вони проходять та хто бере в них участь? Що є для нас важливим зараз тут, у Святошин, щоб українські військові швидко опанували «Леопард». Україна планує вже цьогоріч розпочати переговори щодо членства в Європейському Союзі. Про це сказав президент України в своєму щоденному зверненні. Глава держави зазначив, що наша країна зараз впевнено рухається до своєї мети. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. В Україні мало не погодинно збільшується кількість воєнних злочинів. Про це в ефірі телеканалу «Рада» повідомив заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту, Тарас Семків. На тепер від дій окупантів загинуло майже 9 тисяч цивільних, із них майже 500 дітей. На сьогодні це вже понад 86 тисяч злочинів, які пов'язані з російською агресією. Із них 67 тисяч – це безпосередньо воєнні злочини. За результатами вжитих Офісом прокурора в координації з іншими органами правопорядку заходами вже вдалося повідомити про підозру 639 осіб з числа вищого політичного керівництва Російської Федерації за ведення агресивної війни проти України, а також 270 осіб за фактами вчинення конкретних воєнних злочинів. Далі до нашого ефіру долучається Роман Єделєв, юрист-міжнародник та доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, вітаємо вас. Вітаємо вас. Доброї ночі. Якщо говорити про таку кількість злочинів, зрозуміло, що це не остаточна цифра, і, напевно, на звільнених з окупації територіях ми побачимо ще жахливі показники. Ну, приміром, Маріуполь точно. Скажіть, будь ласка, кожен окремий злочин, він об'єднується в справи, наскільки мені відомо, і потім міжнародний трибунал чи міжнародний суд, він не розглядає ж кожен злочин, який здійснили російські військові, а це все буде об'єднано. Яким чином і як така кількість злочинів може вплинути на терміни розгляду справи Україна проти Росії з приводу її агресії? Ви абсолютно праві, що Міжнародний кримінальний суд не зможе розглянути абсолютно кожний воєнний злочин, злочин проти людяності або ж злочин геноциду, що було вчинено на території України. Нам важливо пам'ятати, що першочергово притягнути до відповідальності кожного такого злочинця має Україна. І лише в тому випадку, коли Україна не може або не хоче притягнути таку особу до відповідальності, тут вже в гру вступає Міжнародний кримінальний суд і допомагає у відновленні правосуддя шляхом притягнення таких осіб до відповідальності. Очевидно, що такого варіанту, як Україна не хоче, просто бути не може. Тому що Україна максимально зацікавлена у тому, щоб ці особи понесли покарання. А от коли Україна не може, через те, що ці особи, наприклад, знаходяться на території Російської Федерації, от тут нам важливим буде розгляд цих справ в Міжнародному кримінальному суді, в заочному провадженні, як ми розуміємо, але далі ми будемо сподіватися або на зміну влади в Російській Федерації, або ж навіть сам факт рішення Міжнародного кримінального суду, що якийсь злочинець є міжнародним злочинцем, так що там рядовий армії Російської Федерації, який скоїв найстрашніші воєнні злочини, є отаким звіром, так, який спроможний на такі дії. Це вже буде, повірте, ну, не сказати, що достатнім покаранням, звичайно, але це вже також шлях до відповідальності. Щодо України і як швидко ми зможемо розглянути ці злочини, звичайно, це дуже довгий процес. Це кримінальне право, воно вимагає доказів
безсумнівних, так, 100%, відновити всі події, які відбувалися, як ви правильно сказали, на окупованій території, дуже складно. Тому перед українською правоохоронною системою стоїть надзвичайно складне завдання, яке не стояло, мабуть, після Другої світової війни перед жодною правоохоронною системою. Мені здається, що наша правоохоронна система на даний момент діє дуже ефективно. Ми заручилися підтримкою не тільки Міжнародного кримінального суду, а й правоохоронних систем інших держав. Активно співпрацюємо з прокуратурою Канади, з прокуратурою Пане Романе, я перепрошую, Європейського Союзу. Спеціальний центр створили в Гаазі, який теж займатиметься цим. Але ви сказали, що є категорія російських громадян, яких Україна не зможе притягнути до відповідальності, і, тому що вони перебуватимуть на території Росії, але ж давайте ще зауважимо, що є певна категорія, їх не так багато, Путін, принаймні, точно один з них, який має імунітет. Це дивно звучить, але, принаймні, так побудоване міжнародне право, що очільники держав мають певний імунітет. І днями в нашому ефірі я спілкувався з Михайлом Подоляком, який сказав, що українська сторона зараз працює над тим, щоб рішенням Міжнародного суду визнати Путіна агресором, так, і фактично, щоб йому був закритий вхід до всіх цивілізованих країн. А більшість, ми розраховуємо, повинні підтримати це рішення. Коли це може статися? Ви абсолютно правильно говорите. В міжнародному праві є таке поняття, як тройка. На жаль, російською воно застосовується і на англійській мові. Так, це глава держави, глава уряду і міністр закордонних справ з можливою заміною на міністра оборони, так, дивлячись на злочин, який вчиняється. Це питання створення спеціального трибуналу щодо агресії. Агресія безсумнівна, проблем з доведенням цього злочину практично немає. Коли може статися? Давайте сподіватися на те, що в лютому місяці Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосує за резолюцію по цьому питанню, і ми побачимо величезну підтримку з боку інших держав. Хоча це питання відверто дуже непросте, тому що ніхто не сумнівається в тому, що Путіна треба притягати до відповідальності. Але держави бояться. Не дарма ж з'явився цей імунітет, про який ви говорите, так? Бо держави інколи вчиняють агресію проти інших держав. І от зламати цей спротив від лідерів навіть наших держав-партнерів, не кажучи вже про Китайську Народну Республіку чи про африканські держави, це дуже складне завдання. Але виносити це питання потрібно на голосування, щоб потім ми могли казати громадянам держав, які не підтримали цю резолюцію, про те, що ви подивіться, ваш уряд боїться створення цього трибуналу з якихось причин. Да? Ми їх можемо назвати дуже багато, але ж це демонструє, що виходить так, що ваш уряд не повністю підтримує Україну. І от зараз активно над цим робота ведеться. Все ж таки в світі суттєвий рівень підтримки, суттєвий рівень цікавості до нашого збройного конфлікту. Пане Романе, там є ще цікава норма, от зараз при розгляді створення Міжнародного трибуналу, зокрема те, що можна буде притягати винних до відповідальності заочно. Про який проміжок часу ми говоримо, так? Наскільки це можливо, і коли все-таки цей вирок він буде винесений? Перше питання – це створення самого цього трибуналу. Ви бачите, ми вже рік працюємо, я сподіваюся, що ми на фінішній прямій. Наступне питання – створення Офісу прокурорів, так, цього спеціального трибуналу, який розгляне це питання. І потім видача навіть самого ордеру на арешт президента Російської Федерації – це вже буде суттєва перемога України. Прогнозувати, коли це станеться, відверто кажу, доволі складно. Після створення, я впевнений, що за 3 місяці або півроку ми отримаємо такий ордер. Через рік від моменту створення такого трибуналу ми можемо мати рішення.
Але головне – це створити цей трибунал. Зараз же ми навіть точно не знаємо, в якій правовій і організаційній формі він буде створений. Так, ми наполягаємо на створенні міжнародного трибуналу. Окремі наші партнери говорять, що треба гібридний формат, щоб міжнародні судді, але за законодавством України. І от це політичне питання, воно зараз превалює. Але все можливе, ми йдемо правильним шляхом і немає іншого виходу, крім як створити такий спеціальний трибунал і притягнути Путіна, Лукашенка, Лаврова, Шойгу і інших осіб до відповідальності за злочин агресії проти України. Так, неодмінно. Дякуємо вам, пане Романе. Роман Гєделєв, юрист-міжнародник та доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був разом з нами. 12 лютого Григорію Мандрику мало б виповнитися 28 років. У його планах на життя було весілля, пізніше народження дітей, чесний трудовий шлях і старість у колі рідних людей. Але рашисти обірвали усі ці плани. І про життя дорогих йому людей, про трагічну історію та власні переживання родина героя розповіла нашому журналісту Артему Деркачову. Він ввечері написав: ми на виїзд, у мене все добре, я як тільки відпишу. В команді учень написав, спитав, чи це правда. І я до останнього не хотів вірити, а потім вже зайшов до Олени на сторінку і побачив. Чоловік сказав: Таня, дзвонила наша Оленка, наш Гріша помер. День народження, 28 років мало бути йому на Трьох Святих, 12 числа. Ну, так сталося, що ми не дочекалися цього дня народження. Григорій Мандрик героїчно захищав батьківщину від ворога, був заступником командира взводу штурмової бригади на Бахмутському напрямку, але під час артилерійського обстрілу 20 січня отримав поранення несумісне з життям. На полі бою осколок 120-ї. Того дня, саме в ту добу, противник дуже активізувався. Там була велика кількість і наступальних дій з боку супротивника, і велика кількість артилерійського вогню та дуже велика щільність його. У 8 годин вже написав його командир, що Гріша загинув. Гріша загинув, сказав, що вибач, я не зміг його врятувати. У нього попав осколок, і він загинув буквально за менше, ніж за хвилину. Це 10-15 секунд, тобто вони навіть не встигли накласти турнікет. Він каже, щось рука болить, потім одразу каже, щось я ніг не відчуваю, мабуть, мене нормально контузило, і загинув. За словами близьких та рідних, Григорій з самого початку готувався до війни і одним із перших вирушив до військкомату. Телефоную Кузнєцу, кажу, так що там? Він каже, ну все, війна почалась. Ось, і ми одразу з ним в цей же день, через декілька годин зустрілись і разом почали цей шлях. Його ніхто не міг сперти. Він сказав, я пішов, все. Зібрався, його сперти ніхто не міг. Він був такий настоящий патріот України. Достав, відкрив шкаф, достав портфель, там вже в нього все зложено. Я плачу, паникую, і він каже, а я їду на війну. І 8 годин, коли всі стояли в пробках, збирали речі, стояли в пробки на виїзді з Києва, або стояли в чергах в магазині по продукти, Гріша вже був в воєнкоматі, вже був у підрозділі Азов. Звісно, я намагалася його відмовити, але це не та людина. Він в інтерв'ю казав, що краще загинути зі зброєю в руках, ніж бути старим дідом на ліжку. І згадати перед тим, що ти колись дав задню, злякався і не підтримав своїх друзів. Ірпінь, Буча, Гостомель, звільнення Херсону і оборона Бахмута. І цей список можна продовжувати довго. Але навіть після стількох штурмових операцій Григорій не думав про те, щоб покинути армію, а навпаки хотів вивчити для себе нову військову спеціальність. Я йому сказав, синуля, ти 3 ходки зробив, хорош. Він каже, тату, ні, я ще одну зроблю. І після того, каже, контракт розриваю і піду вчитися на сапера. І так він не послухав. До війни Гриша працював на заводі, виготовляв вдома власноруч ножі та дуже сильно полюбляв спорт. Він був дуже освічений, він класно знав історію, і причому і нашої держави, і історію, скажімо так, світу усього в цілому. Плюс він був таким технарем, знаєте, він там і літаки будував у свій час, ось, і ножі кував, звідки, скажімо так, у нього і позивний
псевдо таке кузнець. Ну, він завжди йшов до своєї цілі, він хотів на змагання виступати. Ми з ним виступали по кікбоксингу на змаганнях, виступали на панкратіоні. Йому не було важливо, які змагання, він любив просто сам дух змагання, тому виступали, де була можливість, там і виступали. Сказав, скільки віджимаюся, або скільки підтягуюся. Ну, або просто коли був малий, вибігав, там просто до нього, як бачив, то вибігав, з вікна виглядав, вибігав до нього, запитував. Я був малий геть, то запитував, Грішка, як стати таким здоровим, як ти? Він каже, займатись потрібно. Займатись, бігати, качатись, підтягуватись, там, віджиматись. Олена повинна була стати нареченою Григорія, але, на жаль, він так і не встиг обвінчатись після своєї пропозиції. Давай, кажу, вже в січні ми одружимося, тобі дадуть там 10 днів, так як по сімейним обставинах. Ти приїдеш, і ми з тобою одружимося. І він мав в кінці місяця приїхати, і мали би ми розписатися. Я вже замовила плаття, скинула абонплату за сукню, але, на жаль, 20 числа мені повідомили, що він загинув. Маленький Кирило, за словами мачухи, дуже схожий на Григорія. Саме з ним він проводив багато часу та виховував його як рідного сина. Він його захищав по дорозі, коли гуси нападали на нього, він його брав на ковки, носив. Ну, це було його найбільша любов. Будувати власну сім'ю Григорій планував, коли закінчиться війна. В нього була купа планів на майбутнє, але доля розпорядилась інакше. Залишитись живим, цілим неушкодженим, одружитись вже нарешті, свій будинок, сім'я. І хочу розповідати своїм дітям, як ми воювали, про наші подвиги, щоб вони знали історію. Це наш дім, і нам немає куди йти. Їм є куди йти, їм є можливість відступити і піти, а нам немає куди йти. Це наш дім, наша земля і наші території. Побратими Григорія і досі приймають участь у боях на найгарячіших напрямках, і втрата близького друга стала ще одним стимулом якомога швидше здобути перемогу. Скажи чесно, як ти? Я тримаюся. Чесно. Але якщо накриває, то накриває сильно. Останній раз це була історія з собакою Крим. Мене ця історія дуже тоді торкнула. Я просто сиджу і плачу. Постав ноги на ширину пліч. Плавно підніми праву руку вгору. Тягнися ребром правої долоні догори, ніби пробуєш тиснути ним на небо. А ребром лівої руки тягнися донизу. В такій позі зроби кілька плавних вдихів і видихів. Уяви, що ти дерево, яке повільно розхитує ніжний вітер. Трішки погойдайся. На вдиху плавно вийди з пози і поклади долоні на груди. На видиху повільно їх опусти. Перепочинь кілька секунд і зроби те саме, але вже з іншою рукою. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут. Я люблю своє місто. Старі затишні вулички, нові широкі шумні проспекти. Люблю запах кави зранку у кафе біля дому. Люблю рідних. Поважаю сусідів. Люблю дитячий сміх на майданчику в парку. Я не втомився уважно дивитись в монітор, бо це моє місто. Важко тримати стрій, коли третю добу не спиш. Важко, але варто. Як отримати фінансову допомогу, якщо ви постраждали від військової агресії РФ? Допомога від Товариства Червоного Хреста України. Хто отримує? Мешканці деокупованих територій, які проживали у звільнених населених пунктах на момент деокупації. По 1200 гривень разової допомоги кожному, незалежно від віку та статі. Фінансова допомога від Міжнародної організації з міграції. Хто отримує? Мешканці деокупованих територій, які проживали у звільнених населених пунктах на момент деокупації. По 2200 гривень разової допомоги кожному, незалежно від віку та статі. Допомога евакуйованим з коштів, що надходять на єдиний рахунок Мінінтеграції в НБУ. Хто отримує? Громадяни, які евакуйовуються з особливо небезпечних територій потягами Укрзалізниці. Дітям і особам з інвалідністю 3000 гривень. Дорослим 2000 гривень разової грошової допомоги. Гроші вдають мобільні відділення Укрпошти на станціях прибуття евакуаційних потягів. Дізнайтеся більше про надання фінансової допомоги, зателефонувавши на гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Про переворот у Молдові заявляє президентка країни Майя Санду. Каже, хаосу в Молдові хоче Росія і повідомила деталі плану РФ. Спецслужби розробили сценарій із захопленням заручників. Санду зауважила, що Росія вже не вперше має намір дестабілізувати ситуацію. Восени минулого року такі спроби вже робили, але завдяки оперативному втручанню органів Молдови вони виявилися безрезультатними, наголосила президентка. Нині ж передбачають низку диверсій і захоплення будівель держустанов. Санду відомо і про намір здійснювати військовими замаскованими під цивільних насильство і захоплення заручників за допомогою протестів так званої опозиції, що підбурить молдаван здійснити держпереворот в країні та змінити владу. З цієї теми почнемо розмову з Валентином Гладких, політологом. Він з нами на зв'язку. Валентине, доброї ночі. Доброї ночі. Ну, варто зауважити, що дані, якими володіє президентка Молдови, в тому числі розроблені і українською розвідкою, про що українська сторона поділилася з молдовською. На вашу думку, то що, тепер не буде спроби перевороту в Молдові, чи буде в інший спосіб? Я думаю, що такий ризик все одно лишатиметься. Не виключаю, що навіть будуть спроби вчинити саме так, за тим сценарієм, який навіть вже було оприлюднено. Нібито як в превентивних цілях. Ну, я думаю, що це може не зупинити російські спецслужби, і їхню агентуру в Молдові. Тому ризик все одно лишається, і це вже задача для спецслужб Молдови, для того, щоб це попередити. Ну, не превентивно, як сказавши, і нібито, що тепер, після того, як нібито цей таємний план став відомий, тепер росіяни від цього утримуються. Ну, а якщо не утримується, то повинна бути відповідно розроблена система або там протоколи, як реагувати спецслужбам, як реагувати правоохоронним органам, якщо раптом все-таки така спроба буде здійснюватися. Ну просто, Валентине, затримань ми поки що не бачили, так? Хоча в даних, якими поділилася українська сторона, там чітко вказано, і президентка Молдови теж говорила, чіткі прізвища і політичні партії називала. Політичну партію. Ну, так, вони говорять про політичну опозицію, але ж треба розуміти, що одна справа там щось планувати, задумувати – це одна історія, а інша справа – це спробувати реалізувати. Бо просто, знову ж таки, є певний ризик, що якщо раптом відбудуться якісь там дії по відношенню до опозиційних політиків, то знову ж таки це може підлити цього пального у вогонь, з одного боку, всередині країни, а по-друге, безумовно, дасть підстави говорити про те, що там нібито якийсь репресивний режим, який переслідує політичних опонентів. Тут, розумієте, дуже класна є фраза про те, що демократія, вада демократії є в тому, що вона дуже серйозно зв'язує руки тим, хто її шанує, і розв'язує руки і дає додаткові інструменти для тих, хто її не шанує. І не гребує, ховаючись під цими всіми демократичними стандартами, намагатися досягати своїх відверто антидемократичних цілей. Тому я думаю, що тут все-таки, знову ж таки, це не повинно бути політичним питанням, це повинно бути правовим питанням. А те, що росіяни, по суті, на всьому пострадянському просторі намагаються дестабілізувати ситуацію і з цієї дестабілізації поживитися, так це не новина. Молдова, до речі, була однією з перших республік колишнього Радянського Союзу, де сформувалися сепаратистські рухи, які, власне кажучи, і призвели до втрати територіальної цілісності держави. Далі були інші регіони, і той же самий Вірменія, Карабах, Азербайджан, пізніше Грузія. І зрештою в 2014 році це докотилося і до України, і ми знаємо, чим це завершилося, повномасштабною війною. Валентина, то які можуть бути наслідки, якщо розглядати той сценарій, якщо Російській Федерації все-таки вдасться там зробити держпереворот, про який вже попереджають? Ні, я думаю, що, дивіться, держпереворот їм навряд чи вдасться зробити, їм може вдатися дестабілізувати там ситуацію. Здійснити спробу. Так, давайте про спробу говорити, все одно ми маємо розглядати такі сценарії. Так я просто кажу про те, що треба ж легалізувати якось транзит влади. Як? І там будуть проводити, організують вибори, ця позиція має їх виграти, як вони просто це собі бачать. Розумієте, є просто таке поняття, як механізми політичної фіксації. Я схильний думати, що це мало ймовірно. Але те, з чим не можна не погодитися, що безумовно дестабілізація ситуації у Молдові становить величезну небезпеку
Ну, не тільки для самої Молдови і її громадян, але і для України, і для Румунії, і взагалі для Європейського Союзу. Тобто це дійсно дуже небезпечні тенденції. Я вже говорю, що на превеликий жаль, ця деструктивна позиція Росії має місце, по суті, на всьому пострадянському просторі. Валентине, Молдова, як і ми, не є членом НАТО і Європейського Союзу, хоча планує, власне, через це і були наміри дестабілізації, зміни влади цієї країни, але є сусідні з Молдовою члени альянсів обох, які теж підтримують демократичний рух цієї країни. Давайте поговоримо про те, що відбувається в наших північних сусідів. Міністерство закордонних справ кількох західних країн вважають, що їхнім громадянам залишатися на території Росії та Білорусі небезпечно. Так, МЗС Франції закликало своїх людей, які перебувають в Білорусі, без затримок залишити країну. Заява оприлюднена на сайті міністерства. Французам пропонується залишити Білорусь через автомобільні пункти пропуску на кордоні з Литвою, Польщею та Латвією. Схоже звернення опублікувало і Міністерство закордонних справ Канади. Своєю чергою Посольство Сполучених Штатів Америки у Росії теж запропонувало своїм громадянам залишити Російську Федерацію. Разом з тим, американцям рекомендовано утриматися від запланованих поїздок до Росії. До заяви Сполучених Штатів, вона стосується в тому числі бувших громадян Росії, які набули громадянство Сполучених Штатів, але потім повернулись до Російської Федерації. Так ось їм нагадують про те, що в Росії вони можуть підпасти під дію мобілізаційного призову. Тобто, незалежно від того, що в них паспорт буде іншої країни, вони будуть вважатися громадянами Росії і змушені будуть воювати. А ще я натрапив на новину. Сьогодні російські пабліки повідомляють, що в деяких аеропортах Російської Федерації з літака або перед літаком, перед вильотом проводять допити з чоловіками. І це вже дуже схоже на прям Радянський Союз, коли ось ця залізна завіса поступово закривалася, чи брама можемо уявити, так? І хто встигав прошмигнути, той встиг. А кого ні, все, без дозволу ти не зможеш. Так що, ми прям дійсно будемо бачити ось цю радянізацію, відкриту, відверту Російської Федерації? Думаю, що так. І, по-перше, треба усвідомлювати, що громадяни інших держав на території Росії дедалі більше можуть ставати об'єктами як правових, так і позаправових репресивних актів. Ми розуміємо, що там іноземці на території Радянського Союзу щонайменше опинялися під ковпаком спецслужб. І завжди могли очікувати на себе якісь провокації, в результаті чого могли опинитися за ґратами, по суті, в статусі заручників. На сьогоднішній день ця перспектива більше, ніж реалістична для громадян країн Європейського Союзу, громадян країн і держав, які беруть участь у Рамштайні і підтримують Україну. І це треба враховувати всім тим, хто планує відвідувати Російську Федерацію. Це один момент. І другий момент, треба розуміти, що вони також можуть бути за великим рахунком навіть інтерновані. Тобто така також практика може бути, що росіяни можуть розглядати громадян тих держав, які вони наразі, принаймні риторично вважають недружніми для себе. Якось, понятно, що такий термін вони не вживатимуть, навряд чи вони створять дійсно табори для інтернованих осіб. Але тим не менше, по суті, дійсно можуть, як я вже говорив вище, стати об'єктом певних репресивних прав. Валентине, те, про що ви говорите, я думаю, що якраз американська аудиторія, а українським глядачам нагадаю, спортсменка Сполучених Штатів, яку було затримано теж під час вильоту, декілька років вона відсиділа в російській в'язниці і через дипломатичну роботу, обмінявши на фактично збройного барона Російської Федерації, саме на основі його біографії був знятий фільм з Ніколасом Кейджем, її вдалося обміняти. Ми розуміємо, який рівень, але яким чином Вашингтон повертав своїх громадян. Валентине, дякуємо вам за те, що цієї ночі долучилися до нашого ефіру. Це був політолог Валентин Гладких. У Дніпрі комендантська година розпочинається опівночі. І цієї ночі наша знімальна група вирушила на патрулювання вулиць разом із правоохоронцями. Чи багато у місті порушників, розповість наша кореспондентка Валерія Холодова. Вона долучається до нас наживо. Валерія, вітаємо і тобі слово.
Вітаю, колеги. У Дніпрі комендантська година розпочинається опівночі і триває до 5 ранку. Щоночі наше місто патрулює 50 екіпажів правоохоронців. І сьогодні ми долучилися до одного з них, аби побачити, чи багато порушників на вулицях Дніпра. І вони таки є. Здебільшого це люди, які з певних причин не встигли повернутися додому до початку комендантської години. Бувають, що це і серйозні причини. В окремих випадках правоохоронцям доводиться проводити огляд, перевіряти людей на наявність заборонених предметів та речовин. А якщо людина не може засвідчити свою особу, то таку людину можуть забрати у райвідділок і там вже встановлювати всі обставини. Давайте почуємо, що з цього приводу кажуть поліцейські. Драгер ми використовуємо тільки коли є підстави вважати, що водій транспортного засобу може їхати в стані алкогольного сп'яніння, тобто при спілкуванні з ним, якщо в нього є певні ознаки. Проводимо поверхневу перевірку, перевіряємо, тобто на прохання громадянин дістає все з кишені, має документи і це чудово. Нерідко у комендантську годину на вулицях люди, які через Дніпро їдуть транзитом. У таких випадках правоохоронці дають цим людям пораду і все ж таки рекомендують зупинитися і переночувати десь, аби не порушувати заборону на пересування у нічний час. Ну і також нам розповіли про те, що зазвичай порушників більше саме у вихідні дні, коли люди відпочивають. Наразі ж це вся інформація. Колеги, далі вам слово. Лєро, дякуємо тобі. З нами на зв'язку була кореспондентка Валерія Холодова. Розповідала про роботу патрульних під час комендантської години у Дніпрі цієї ночі. Далі перенесемося на південь. 11 місяців поспіль на базі Одеської загальноосвітньої школи волонтери щодня допомагають внутрішньо переміщеним особам та людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Крім того, у співпраці із владою, бізнесом та небайдужими одеситами підтримують сили територіальної оборони та окремі структури Збройних сил України гуманітарним забезпеченням. Про роботу найбільшого в Одесі гуманітарного центру у матеріалі Тетяни Бажанар. 87 волонтерів, 64 з яких переселенці з Маріуполя, Миколаєва, Херсона, Мелітополя, Ізюма та інших міст, постраждалих від російської агресії, працюють у команді гуманітарного центру на базі 117-ї школи. Для них це не лише робота, а життя із початку у новому місті. Коли ми сюди приїхали, ми зовсім були розгублені, не знали, куди себе подіти, що робити. І коли я в перший раз прийшла сюди, я побачила тут дуже багато людей, які потребують допомоги. І цей центр, він надає і підтримку, і допомогу. Я відчула, що я потрібна просто тут, і все. Не було такого, щоб вибирати десь щось. Просто відчула, запропонувала, і з першого дня я тут залишилася. Щодня волонтери надають допомогу понад 500 внутрішньо переміщеним сім'ям та ще 150 родинам одеситів, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тут люди отримують продукти харчування, засоби особистої гігієни, побутову хімію, одяг, посуд, іграшки, медикаменти, а також консультативні послуги та послуги психологічної допомоги. Прошлий місяць ми видали 120 тисяч продуктових наборів. Ми перегрузили 1,5 мільйона кілограм продуктів. У нас на центрі написано: ви не беженці, ви гості міста Одеси. Тому Одеса рада, вона гостеприємна, вона завжди допоможе. Завжди. Більш того, хочу казати, що в нас є палатка з речами, і вона тримається тільки на одеситах. Всі ці речі, які даються переселенцям, це все несуть одесити. Із перших днів роботи центру волонтери допомагають сім'ям переселенців адаптуватися до нового життя, надають повноцінну підтримку та забезпечують їх усім необхідним, доки вони не знайдуть стабільну роботу та зможуть про себе піклуватися. Також у центрі щодня видають продуктові набори пенсіонерам, особам із інвалідністю та іншим одеситам, які потребують підтримки. Пенсия низкая, социальная, конечно, необеспеченность. Уходит много на лекарства, потому что уже возраст и болезни, все прочее. Конечно, продовольственная программа все-таки немножко возмещается, хотя тоже хочется и фрукты, и все, но ничего.
Гуманітарний центр функціонує завдяки підтримці партнерів як із України, так і за кордоном. У планах волонтерів надання послуг із працевлаштування для ВПО, а також відкриття централізованого хабу, де під час блекауту вчителі зможуть проводити онлайн-уроки. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, наші вітання вам. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Пане Сергію, яка нині ситуація в Одеському регіоні, зокрема з освітленням? Адже за останню добу в Одесі не вимикали світло безпосередньо через те, що вдалося привести до ладу реактори в Одесі. Не в Одесі, а в Україні. Так, якщо ми говоримо про загальну ситуацію, то дійсно у нас вона покращилася. Хоча, наприклад, фахівцями-енергетиками зараз ліквідовано 800 аварій за останні кілька днів, тому що не всі, скажімо так, лінії мереж вони полагоджені, не всі наслідки тих прильотів, які у нас були ще, нагадаю, 10 грудня, 26 січня ліквідовані. Тобто ситуація, не дивлячись на покращення, все-таки залишається в цілому складною. Є генерація, немає лімітів, обмежень на ліміти, тим не менше не всім одеситам сьогодні електроенергія надходить, є певні відключення. Хоча якщо говорити про ситуацію кілька днів, то ще раз скажу, ситуація покращилася. Ми говоримо про те, що у нас вже третій день поспіль цих відключень фактично немає, але виникають аварійні ситуації, виникають екстрені вимкнення. І просив би зараз одеситів, сподіваюся, що нас чують багато людей сьогодні, тому що є електроенергія, є можливість в тому числі подивитися телевізор. Так от закликаю, що не треба вмикати всі прибори. Я розумію, що всі скучили за електроенергією, за тим, що вона фактично більше є, ніж її немає, тому що це дає навантаження саме на мережі. А високовольтні мережі в нас ще вимагають дуже багато роботи для того, щоб їх привести до ладу. Сергію, а вівторок в одеситів буде з електроенергією? Я сподіваюся, що так. Ну, власне, бачите, ми зараз з вами спілкуємося. Не треба там використовувати додаткові якісь ліхтарики, як це було ще там тиждень тому, наприклад. Тому, сподіваюся, так воно і буде. Але хочу ще раз сказати про те, що є погодинні відключення у разі того, як буде зростати навантаження на мережі. Тим більше у нас і зараз почав працювати вже другий день поспіль, сподіваюся, міський електротранспорт. Він десь приблизно 30% до 50% максимум виходить на маршрути, тобто життя в місті налагоджується. Я сподіваюся, так буде і надалі. Хоча розуміємо і відзначаємо, це вже трошечки про безпекову компоненту, що дуже багато що залежить від того, якою буде саме безпекова ситуація. Бачимо, що ворог намагається нагнітати, скажімо так, і кількість обстрілів, і це відзначається нашими військовими, але впевнений, що нам вдасться цю біду подолати. Пане Сергію, тоді у даному контексті, що ви можете сказати про ситуацію у Чорному морі? Чи наразі не спостерігається там збільшення кількості ворожих кораблів? Ну, на пізній вечір у нас було вже 3 ракетоносії протягом дня-два. Це були 2 підводні човни. Зрозуміло, що ворог намагається саме підводні човни часто використовувати. Ну, власне, всі про це знають, що під час спуску саме з підводного човна відразу фактично не можна побачити, що ракета пішла. Додався фрегат ракетний. Тобто сьогодні маємо 16 калібрів у Чорному морі. Я думаю, що на ранок ситуація може змінитися. Вона змінюється дійсно протягом кількох годин і досить динамічно. І угруповання, бачите, воно чи маленьке, все-таки 11 кораблів ворожих знаходиться у Чорному морі. Це кораблі супроводження, а зазвичай так буває, коли ворог намагається готувати до чергової ракетної атаки. Ми це теж прекрасно розуміємо, відзначаємо. І ота технічна перерва, яка зараз є, регламентні роботи, які проводяться ворогом щодо спорядження, в тому числі і боєкомплекту у пунктах призначення, говорить про те, що складається технічна перерва приблизно 10-14 днів, тобто ворог готується. Ми це бачимо і це відзначаємо. Тим більше зараз знову активізувалася повітряна розвідка ворожа. Зазвичай це буває перед тим, як ворог готується до нової ракетної атаки. Так, ну Наталія Гуменюк, речниця Південного командування Збройних сил України, говорила, що якраз ось цей термін підготовки може припасти, це тільки припущення, це не ствердження, на 24 лютого. Але, ну, я думаю, більшість українців вже розуміють, скільки часу ворог готує обстріли. Я хотів би ще важливий момент уточнити вас, пане Сергію, з приводу електроенергії, тому що ми минулого тижня бачили попередні графіки, коли
гарантовано добу буде електроенергія у всіх регіонах для того, щоб Укренерго визначила ліміти, чи, скажімо, скільки споживає кожен регіон, тому що ми розуміємо, кількість населення дещо змінилася в деяких регіонах. На Одещину це 20 лютого припадає. Ну, попередньо, чи дійсно ця дата буде і чи все гаразд? 20 лютого теж одеситам розраховувати, що будуть з електроенергією? Дійсно, така дата є у планах. Наскільки я пам'ятаю, разом з містом Лева ми виходимо на цей день, саме на 20 лютого. Я думаю, що і зараз, не думаю, просто знаю, що і зараз моніториться енергетиками все, що відбувається. Тим більше я сказав, що в нас генерація, вона є, все з нею нормально. Єдине, в чому проблема, і вона досить значна, в тому, щоб цю генерацію, ці потужності передати саме до абонентів. Тому що мова і йде про 20 лютого, коли дійсно, сподіваюся, цих обмежень не буде. Але, власне, ще раз хочу сказати, ситуація дійсно покращилася, але залишається складною. Це для того, щоб одесити теж розуміли, що роботи ще попереду дуже багато. Так, з розуму потрібно до цього ставитись. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Брачук, речник Одеської військової адміністрації, щойно був разом з нами на зв'язку. – 50 критичних перехресть у столиці нарахували поліцейські. У комендантську годину контролю за ними немає, а от порушники є. Наша Вікторія Прокопчук зараз чергує містом із поліцейськими і розповість нам, кому з містян досі не спиться. Віко, вітаємо тебе у цій порі і розповідай. Вітаю, колеги. Як говорять поліцейські, чим ближче до ранку, тим порушників на вулиці стає менше. Проте ми погуляли зараз цілу годину і за цей час знайшли тільки одного порушника. Можна сказати, такий собі кадр. Чоловік йшов вулицею, щойно побачив екіпаж патрульної поліції, пришвидшив свій крок. Щоправда, потім швиденько схаменувся і сам підійшов до поліцейських. От як він пояснює, чому блукає в таку пізню годину. Прошу пряму мову. Трошки присів, уснув. І як додому добиратись? А уснули де, на вулиці? Ні, у знайомого вдома. Роман, скажіть, будь ласка, от чоловік пояснив про те, що він заснув вдруге. Які ще є такі відмовки, що люди вам говорять, чому вони запізнюються? Зазвичай, що від друзів десь ідуть, від батьків затримались, а відмовка стандартна, не дозволили ночувати в друзів чи батьків. Таке частенько трапляється, тому це не рідкість. Бачили про те, що ви провели поверхневий обшук. Чому так і що, власне, було в нього з документами? З документами все було гаразд, перевірили по наявним базам, але інколи особи, які викликають підозру, скажімо так, що в них можуть бути речовини або речі, обіг яких заборонено, проводимо поверхневу перевірку згідно чинного законодавства. Спасибі велике. Ну що ж, студія, ми продовжуватимемо чергувати з патрульними і будемо вмикатися до вас в ефір. Так, Віко, дякуємо. Чекаємо від тебе наступних цікавих історій, як відбувається, як проходить комендантська година в Києві. Ну, від себе можу сказати, що, напевно, потрібно переглянути дружні відносини з тими, хто не лишають на ночівлю в такий час своїх друзів, так би мовити, так? Тому що міг би вже й переночувати, не йти додому о 2-й ночі. Віко, дякуємо тобі. Усмішка, погляд, знайомство, перші квіти та жарти дурні. В голові я прокручую знову ці хвилини, години та дні. Ми давно з тобою не зустрічались. Ми навчились читати думки. Як же хочеться просто обняти в ці хвилини, години та дні. Як же хочеться просто сказати «Я люблю, цілий всесвіт це ти». Сина, донечку, маму обняти. Я люблю, і тому на війні. Енергофронт починається з твоєї оселі. Сьогодні мільйони старих ламп щодня споживають понад гігават безцінної енергії. Заміни їх. Зміцни Енергофронт.
Програма допомоги Євросоюзу дозволяє українцям безкоштовно обміняти 5 ламп розжарювання на сучасні економні в будь-якому відділенні Укрпошти. Щоб гарантовано їх отримати, бронюй лампи в застосунку «Дія». Заміни лампи. Додай енергії країні. Несемо світло разом. Діти війни. Поранені та загиблі. Зниклі безвісти. Депортовані та переміщені. Якщо вам відома будь-яка інформація про зниклу чи депортовану дитину, повідомте її на державному порталі «Діти війни» за адресою childrenofwar.gov.ua або за номером 0800 50 17 20. Допоможіть повернути дитину додому. В'їзд у Бахмут обмежено. Про це сказав в ексклюзивному коментарі каналу «Рада» Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Із 13 лютого потрапити у прифронтове місто можна лише тим, хто забезпечив правовий режим на цій території. Натомість усіх місцевих жителів влада закликає евакуйовуватися. Зараз в місті Бахмуті в'їзд-виїзд дозволено особам, які прописані, мають прописку в місті Бахмуті. Але моє тверде переконання, і ми над цим продовжуємо працювати. Наразі я не розголошую, які додаткові дії ми вживаємо для того, щоб всіх, навіть ту меншу кількість, яка лишилась в Бахмуті, евакуювати звідти. Противник завдав 2 ракетних та 16 авіаційних ударів протягом доби. Здійснив понад 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомили у Генеральному штабі. На Донеччині почастішали випадки, коли росіяни відмовляються йти у наступ. Через це мобілізованих чоловіків з тимчасово окупованих територій Донецької області знімають із 2-ї та 3-ї лінії і відправляють на полігони. Там їх готують протягом 2 тижнів та формують у штурмові підрозділи для наступальних дій на Авдіївському напрямку. А у тимчасово окупованому Луганську пологовий будинок використовують для лікування поранених загарбників. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також уразили 3 райони зосередження живої сили та станцію радіоелектронної боротьби противника. 15 українців вдалося евакуювати після жахливого землетрусу у Туреччині. Про це повідомляють у посольстві України. У тамтешній країні вдалося врятувати і сім'ю, яка була під завалами 12 годин. Тим часом кількість жертв невпинно росте. На тепер відомо про 37 тисяч загиблих. Це дані телекомпанії BBC. Журналісти повідомляють, що потроху рятувальні операції згортають, позаяк закінчується відведений на них термін. Вражаючу історію порятунку переповіли у муніципалітеті Стамбула. У провінції Хатай, що на півдні країни, врятували 10-річну дівчинку через 147 годин після землетрусу. Під завалами бідолашна побула 6 діб. Нині її життю вже нічого не загрожує. Майже 2 ночі, а це час новин в рамках марафону «Єдині новини». Ольга Будко готова розповісти їх. Олю, ефір твій. Дякую, друзі. Красна гора наша. У ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села поблизу Бахмута. Про це не тільки розповім далі у випуску новин. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини». Для вас працює команда телеканалу «Рада». Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. 2 ночі в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас. Майже щодня нові домовленості. Та головне, щоб кожне якнайшвидше переростало у конкретне постачання для нашої оборони, у конкретну взаємодію між державами і у конкретні ухвалені документи. Про таке у вечірньому відеозверненні наприкінці 355-го дня війни заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, є прогрес щодо західного озброєння, артилерії, боєприпасів, танків і сучасної бойової авіації. Також президент розповів про перспективи членства України у Євроспілці. Маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети
підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. Швидше постачати Україні якнайбільше зброї, закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні з боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння, бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на два фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. 2 ракетних та 16 авіаційних ударів завдав противник упродовж доби. 15 разів стріляв із реактивних систем залпового вогню. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Водночас авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ і артилерії завдали 17 ударів по районах зосередження окупантів. У ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села Красна Гора, що поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі CNN речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Додав, там тривають бої, і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуювати звідти поранених. Наступ Росії на Донецькому та Луганському напрямках і не припинявся від початку повномасштабного вторгнення. Про це сказав у ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Разом із тим він зазначив, що Росія намагається перебільшувати масштаби наступальної операції із метою залякування. Це гібридний компонент, перш за все, Російської Федерації. Вона хоче налякати і нас, Україну, і наших партнерів. Ну і, як би сказати, дивіться, або ви все ж таки йдете на певні поступки, або в нас буде такий величезний наступ, ми всіх будемо вбивати і таке інше. Тобто маємо з вами трошки критично до цього ставитись, тому що з точки зору оцінки оперативної обстановки Генеральний штаб абсолютно все контролює. Російські війська обстріляли домівки мирних жителів у селі Інгулець на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламок ворожого боєприпасу зачепив жінку, яка була біля свого будинку. Вона загинула на місці. Ще одного чоловіка госпіталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням спини. Обстріляли загарбники і Дніпропетровщину, зокрема Нікопольський район. За словами голови облради Миколи Лукашука, били росіяни з важкої артилерії. Поранені дістав чоловік. Окупанти пошкодили, зокрема, будівлі 2 приватних підприємств, 3 житлові будинки. Понівечено також із 50 автівок та лінії електропередач. 8 громад Сумщини обстріляли росіяни. Зафіксовано майже 100 влучань, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, загарбники обстріляли мінометами Есманську громаду, випустивши 23 міни. 18 влучань було по Шалигінській громаді і 10 по Глухівській. Минуло без людських жертв. Франція і Канада закликали своїх громадян виїхати із Росії та Білорусі, а також утриматися від поїздок до цих країн. Негайно залишити Росію своїх громадян просили і у США. Пов'язано це із посиленням мобілізаційних процесів у Росії та Білорусі, а також із запровадженням обмежень на в'їзд та виїзд. Покинути ці території людям рекомендували комерційним шляхом.
Словаччина на рік продовжила тимчасовий захист для українців. Про це повідомили у прес-службі Міністерства реінтеграції. Притулок автоматично залишатиметься дійсним до 4 березня 2024 року. Нагадаю, цей статус надає право для українців отримувати матеріальну допомогу, працювати на території Словаччини, здобувати середню та вищу освіту, а також розраховувати на медичну допомогу. Українські танкісти уже опановують «Леопарди-2». У Польщі тренується понад сотня наших захисників. Усього 21 екіпаж та персонал, що обслуговуватиме танки. Вчаться керувати німецькою технікою на полігоні до 12 годин щодня. За словами інструкторів, наші військові вже мають досвід управління танками, тож нова техніка дається їм легко. Самі ж навчання тривають уже тиждень, а весь курс майже місяць. Тренування українських військових на танках «Леопард-2» розпочинає також і Німеччина. Вишкіл відбуватиметься у Нижній Саксонії і має завершитися до кінця березня. Після Берлін відправить Києву перші партії танків. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. Новий сезон для волонтерів. Київські майстри завершили останні замовлення на зимову маскувальну сітку і тепер роблять демісезонні. Про особливості виробництва розпитала наша Софія Чолос. Не може бути от такого. От так не можна. Чому не можна? В всьому є сенс. Робиться петля. І ця петля, вона може бути, зачепиться за автомат, за одяг. Ось так волонтерка Рима показує, як треба плести маскувальну сітку. Я не можу не приходити сюди. Я думаю, чи я борщ зварю, чи я сітку там зроблю. Борщ можу зробити ввечері. Мабуть, це мікс такий, да? І заспокоєння, і ти не сидиш вдома і не читаєш телеграм-канал. Волонтерський штаб працює з березня. За цей час зробили понад 300 сіток та більше 700 кікімор. В перші дні повномасштабного вторгнення я просто спустився в підвал будинку, побачив там дуже переляканих людей. З цим треба було щось робити. Я відправив людей за старим лахміттям по хатах. Ми якийсь час плели просто з чого завгодно, виходило жахливо. Згодом опанували технологію правильного плетіння. Їй навчають новоприбулих волонтерів. Серед основних правил – зберігати пропорції кольорів, заповнювати стрічкою всі прогалини та намагатись зробити малюнок максимально природнім. Влітку це яскрава зелень, це один колір. Осінь, міжсезоння – це другий колір. І зима – це третій колір. Тому виходить, на одну і ту ж бойову машину треба мати 3 сітки. Тому в нас сітки плетуться складно, тому в нас сітки плетуться довго, але ми робимо це так, щоб воно дійсно працювало. Також у штабі виготовляють кікімори – це маскувальні костюми для снайперів та розвідників. На зиму роблять інші костюми. На снігу такий принт майже непомітний. Я дошивав маскувальні костюми. Це вже остання партія, яку ми зараз сьогодні приїдуть хлопці, ми віддамо. Я літературно перефразую, що людям дуже сподобалось і що це надзвичайні костюми, що нічого подібного вони ще не бачили. Волонтери працюють без вихідних і майже без перерви. Кажуть, хлопцям на передовій потрібна допомога. Цей камуфляж закінчать вже до вечора і завтра відправлять на схід. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». На цьому випуск завершую і передаю слово у нашу розмовну студію, в якій працюють Олеся Ніцевич та Вадим Колодійчук. Колеги, продовжуйте. Олю, дякуємо тобі. До зустрічі о 3-й ночі. Ми ж далі говоритимемо про таке. Європейські цілі України стають реальністю. Країна планує вже цьогоріч розпочати переговори щодо членства в Євросоюзі. Ми маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети. У Бахмуті жодного безпечного місця. Влада закликає місцевих евакуюватися. Зараз в місті Бахмуті
В'їзд-виїзд дозволено особам, які прописані, мають прописку в місті Бахмут. Моторошні цифри. У департаменті Офісу Генпрокурора відзвітували про страшні злочини росіян. На сьогодні це вже понад 86 тисяч злочинів, які пов'язані з російською агресією. З них 67 тисяч – це безпосередньо воєнні злочини. Коли окупанти понесуть покарання? Президент України Володимир Зеленський високо оцінив співпрацю з Польщею. Про це він сказав у щоденному зверненні. Глава держави відзначив високий рівень підтримки України Польщі і підкреслив плідність переговорів з президентом та прем'єр-міністром Польщі. Так, власне, почуємо зараз президента, як він оцінив діяльність і співпрацю з Польщею. Ми обговорювали танки і іншу зброю для захисту на землі, літаки і інші засоби для захисту у небі. Обговорили ситуацію в регіоні загалом, перспективи цього року. Як і завжди, маємо повне взаєморозуміння з польськими братами. Міжнародний олімпійський комітет хоче вплинути на рішення міністрів спорту. Про це повідомляє Der Spiegel. У повідомленні йдеться, що директор Міжнародного олімпійського комітету Джеймс Маклауд написав листа до національних олімпійських комітетів країн, які збираються вимагати відсторонення росіян у Білорусі від змагань. Джеймс Маклауд хоче, аби міністри або не підписували декларацію, або їхні формулювання максимально відповідали позиції олімпійського руху. Власне, з цієї теми почнемо розмову з радницею канадського парламенту. Анна Лечихіна з нами наживо. Анно, вітаємо. Доброї ночі вам. Говорячи про консолідацію навколо Олімпійських ігор і участі, чи точніше навіть неучасті російських і білоруських спортсменів, то, здається, з Канадою в Україні є згода. А от інші країни, як думаєте, як можна їх переконати? Тому що ті, хто Україну підтримують в цілому в війні, яку розв'язала Російська Федерація, вони підтримують в питанні спорту. Але ж МОК, ми бачимо, що намагається все одно просувати принаймні свою ідею. Да, дійсно, знаєте, з Канадою насправді теж не все так легко і просто, як нам би хотілося, тому що Канадський олімпійський комітет, він же ж висунув таку неоднозначну заяву, фактично говорячи в унісон з Міжнародним олімпійським комітетом, підтримуючи ідею виступати, так скажімо, як вони називають, нейтральним цим спортсменам і змагатися на олімпійській арені. І я знаю, що коли вийшов ця заява, наше посольство тут в Канаді дуже активно включилося і спілкувалося із міністром спорту тут, і намагалося зв'язатися із Олімпійським комітетом. І буквально на днях міністр спорту Канади Паскаль Сент-Онж, вона заявила про те, що російським білоруським спортсменам не місце на Олімпійських іграх. Вона сказала про це в п'ятницю, коли збиралися на онлайн-дзвінку за ініціативи Великобританії міністри спорту різних країн, 30 країн, якщо я не помиляюся, які саме підтримують Україну в її цій адвокації, скажімо, за справедливість, тому що спорт – це якраз про права, про рівність і про права людини, і це абсурдно, і це неправильно. Випускати спортсменів країни-агресора, яка використає це потім 100% для своєї пропагандистської машини. Тобто, Анно, підсумовуючи, Україна в даному питанні може розраховувати на Канаду? Уряд Канади однозначно на стороні України, але в її позиції. Коли мова йде саме про Канадський олімпійський комітет, головою якого є член Міжнародного олімпійського комітету, то тут вже стає трошечки складніше. Але офіційна позиція уряду Канади однозначно в унісон з Україною, тому будемо сподіватися, що спільними зусиллями урядовими не тільки Канади, але всієї нашої такої спортивної коаліції зможемо встановити цю справедливість на арені олімпійській. Пані Анно, Канада ще опинилася серед тих країн, які закликали своїх громадян покинути територію Білорусі. З чим це пов'язано і що кажуть у канадському парламенті з цього приводу? В канадському парламенті з цього приводу таких прям гучних розмов
не ведеться, але це однозначно пов'язано з усіма останніми новинами, про які ми чуємо про потенційні наступи і на накопичення додаткових сил, і все це взаємопов'язано, але, звичайно, це наші такі, якби здогадки аналітичні і, можливо, деякі спекуляції, тобто офіційних поки що позицій ми не знаємо, ми не чули, і тому немає що додати з цього приводу тут. Також сьогодні з'явилася інформація про те, що Франція та Канада закликають своїх громадян залишити Білорусь. Частково це, принаймні так повідомляли медіа, пов'язано з закриттям пропускних пунктів на європейському кордоні з боку Білорусі. Чи тільки з цим викликане занепокоєння дипломатів Канади, чи, можливо, ще з іншими діями, які можуть найближчим часом відбутися в Білорусі? Нашим розумінням, що це пов'язано, звичайно, взаємопов'язано з політичними всіма і військовими перегрупуваннями і можливостями, про які говориться і в медіа, і воно все курсує в політичному нашому дискурсі. І напередодні тоді, всі ми пам'ятаємо, рік тому, приблизно там в цей же час, наприкінці січня, початок лютого, почали з України евакуйовувати своїх громадян і посольства іноземної держави. Да? Тому все це вкупі взаємопов'язано однозначно з політичною і такою військовою напруженістю з тих частин. Пані Анно, також до парламенту Канади внесено петицію з вимогою офіційно визнати Росію країну-спонсором тероризму. І відповідно до процедури з моменту внесення петиції має минути, здається, 45 діб, так, аби вона була розглянута і ухвалено там те чи інше рішення за необхідною кількістю голосів. Да, з питанням визнання Канадою Росії країною-агресором давно вже досить циркулює тут в політичних колах, і буквально на днях один з локальних міністрів, зрозуміло, Канада федеративна держава, і на рівні провінцій, на рівні їхніх регіонів, у них є теж свої уряди, і от один з міністрів таких регіональних, буквально на днях спілкуючись з медіа, сказав, що Росія є країною-терористом. І це почали підхоплювати і казати, що потрібно про це говорити на федеральному рівні. І нарешті дійти до того, щоб в парламенті проголосували таку резолюцію. Але поки що в парламенті такої резолюції не голосувалося. Але ми знаємо, що в Канаді два важливих рішення було раніше ухвалено в квітні 22-го року про дії Росії в Україні як визнання геноциду фактично Росії проти України. І нещодавна резолюція, яка була ухвалена в парламенті 30 січня цього вже нового року, про визнання групи вагнерівців терористичною організацією. Так. Тому Канада до цього рухається, але з визнанням вагнерівців терористичною організацією теж тут цікавий момент, що однією резолюцією якби тут не обійтися. Після того мають слідувати низка процедурних кроків для того, щоб поставити її в список терористичних організацій, мають попрацювати дуже довго і щільно спеціальні служби, розвідка, провести розслідування, довести, що це дійсно є ці пов'язані люди або юридичні особи, тому що зрозуміло, що група Вагнерів, вона складається з дуже багатьох різних дрібніших організацій. Це все треба ще довести, і тільки після того вони можуть бути внесені в список. А визнання саму країну терористом дає дуже багато і легальних потім, як так скажімо, переваг, тому що в Канаді арештоване майно російське, активи російські, які на кінець грудня становили близько $90 мільйонів, і заморожених транзакцій більше на 200 мільйонів доларів. Щоб це легалізувати, потрібно визнати цю країну терористом. Інакше на Росію розповсюджується їхній канадський закон про державний імунітет, що означає, що ті постраждалі особи, які захочуть вивільнити ці гроші, подати в суд проти Росії на території Канади, вони цього зробити не зможуть,
за тільки єдиним виключенням, якщо Росія внесена і визнана країною-терористом. Тому легально це логічно, і до цього, скоріше за все, держава дійде, Канада, але з якимось часом. І для цього будуть працювати багато наших і посольств, і дипломатів, і ми тут, хто є на місцях, звичайно. Тобто, Анно, до того часу ми не можемо розраховувати, а було відповідне рішення теж Канади з приводу конфіскації і можливості передачі коштів Російської Федерації на відбудову України. От ми саме про ці гроші зараз говоримо, так? І поки канадський парламент, ну тобто Канада офіційно в цілому не визнає Росію державою-терористкою, ми не зможемо отримати ці кошти. Да, це про те, що говорять і канадські юристи, експерти наголошують, ну така у них процедура. У них є закон, який називається, якщо б я не помилилася, канадський закон про державний імунітет, який говорить про те, що арештоване там майно або позови проти держави, іншої іноземної держави, іноземного агента, іноземних активів на території Канади можуть не розглянутися судом Канади відповідно до цього закону. Можуть розглядатися вони в судах і можна визволити ці активи за єдиною оцим виключенням, який теж входить в цей закон, який говорить про те, що при визнанні цієї іноземної держави державою-терористом, тоді канадська судова система має повне право розглядати справи, пов'язані з міжнародними активами. Цікаві юридичні аспекти ви нам щойно розповіли. Дякуємо вам. Анна Лачихіна, радниця в канадському парламенті, щойно була разом з нами, власне, з цієї країни. Ну а за мить новини коротко. 15 українців вдалося евакуювати після жахливого землетрусу в Туреччині. Про це повідомляють у посольстві України. Вдалося врятувати і сім'ю, яка була під завалами 12 годин. Кількість жертв невпинно росте. На тепер відомо про 37 тисяч загиблих. Це дані телекомпанії BBC. Журналісти повідомляють, що потрохи рятувальні операції згортають, позаяк закінчується відведений на них термін. Вражаючу історію порятунку переповіли в муніципалітеті Стамбула. У провінції Хатай, що на півдні країни, врятували 10-річну дівчинку через 147 годин після землетрусу. Під завалами бідолашна пробула 6 діб. Нині її життю вже нічого не загрожує. Місто Нурдагі у Туреччині зруйновано внаслідок землетрусу, повністю знесуть і відбудують. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Пошуково-рятувальні роботи в районах завалів тривають в останніх 8 будинках міста. Нурдагі розташоване за 45 кілометрів на захід від міста Газіантеп. Там проживало понад 40 тисяч людей. 6 лютого там стався землетрус магнітудою 7,7. Росія хоче захопити Одесу за допомогою Придністров'я, але сил для цього немає. Про таке заявив заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане на Мюнхенській конференції з безпеки. Такий план існує. Вони хочуть захопити Одесу, а потім отримати наземний коридор до Західного Придністров'я. Однак ми не бачимо, щоб у Росії були сили на це. А ось що вони намагаються зробити, це перешкоджати проєвропейському курсу Молдови. Хочуть підірвати лідерство Майї Санду. Україна готується до деокупації Криму. Про це заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. За її словами, для забезпечення керованості ситуації після звільнення півострова потрібно створити місцеві військові чи військово-цивільні адміністрації. Також необхідно знайти підходи та нівелювати багаторічний вплив російської пропаганди, а особливу увагу приділити роботі з дітьми. Крім того, Таміла Ташева звернулася до росіян, які незаконно перебувають на території Автономної Республіки. Громадяни Росії, які незаконно переїхали в Крим. Час, коли ви можете вільно і безпечно, хоч і незаконно залишити український півострів, добігає кінця. Думаю, вам варто потурбуватися, аби встигнути знайти собі житло на території Росії, якщо його у вас немає, та вивезти майно. Уявіть, які будуть ціни і попит, коли українська армія звільнить Крим. Твоє майбутнє у твоїх руках. Захищай своє. Я захищаю Україну. Своє синє небо. Ранкову тишу. Ліса. Поля. Я захищаю.
культуру. Традиції, козацьку землю. Я захищаю кордони своєї країни. Я захищаю те, що важливо. Життя. Родину. Матері, батька. Братів. Дружину. Я захищаю свою Україну. Волю, свободу. Любов. Ми саме ті, хто будує нову, сильну, вільну і незалежну Україну. Я захищаю. Захищаю. Я захищаю. Я захищаю Наше майбутнє. Ми вистоїмо. Бо розуміємо, що головне наше багатство – наші люди. Тому радіємо кожному українцю і українці, яких вдалося врятувати. Ми вистоїмо. Бо знаємо, що не буває маленької допомоги. І готові підтримати в міру своїх можливостей і сил. Ми вистоїмо. Бо кожен їхній постріл і снаряд лише посилює нашу єдність і бажання перемоги. На відміну від них, ми вистоїмо, переможемо і відновимося з руїн, бо ми ті, ким їм ніколи не бути. Ми українці. І ми вистоїмо. Психологічна допомога дитині під час повітряної тривоги. Діти завжди переймають стан дорослих, тому важливо зберігати спокій. Якщо дитина нервує, поясніть, що в укритті безпечно і не потрібно боятися. Щоб знизити рівень стресу, спробуйте зайняти малечу рухливими іграми. Можете залучити інших дітлахів, які перебувають поруч. Не забороняйте дитині ставити питання чи ділитися спогадами. Дозвольте проговорити та проявити емоції, а після того заспокойте малюка. Розповідайте про силу нашої армії та перемогу нашої держави. Зараз є дитячі казки про протиповітряну оборону України. У жодному разі не підвищуйте голос. Наступ Росії на Донецькому та Луганському напрямках і не припинявся від початку повномасштабного вторгнення. Про це сказав в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Разом із тим він зазначив, що Росія намагається перебільшувати масштаби наступальної операції з метою залякування. Це гібридний компонент, перш за все, Російської Федерації. Вона хоче налякати і нас, Україну, і наших партнерів. Ну і як би сказати, дивіться, або ви все ж таки йдете на певні поступки, або в нас буде такий величезний наступ, ми всіх будемо вбивати і таке інше. Тобто маємо з вами трошки критично до цього ставитись, тому що з точки зору оцінки оперативної обстановки Генеральний штаб абсолютно все контролює. Невдалий наступ під Вугледаром значно підірвав бойовий дух окупантів, так вважає експерт Міжнародного центру протидії російській пропаганді Дмитро Громаков. Як далі керівництво мотивуватиме підлеглих і чому окупанти вдалися до відімкнення інтернету на Сході? Слухаймо. Зараз з нами на зв'язку Дмитро Громаков, військовий експерт Міжнародного центру протидії російській пропаганді. Пане Дмитре, вітаємо вас. Наші вітання. Вітаю. Пане Дмитре, давайте проаналізуємо ситуацію, крім того, що сьогоднішній день важливий для України з точки зору зустрічі Рамштайн. Наслідки будемо обговорювати ввечері, але на зараз хочу вас перепитати слова, які вживають українські військові, які кажуть: ми не хочемо самообманюватися, але ми не можемо сказати, що ворог не підготовлений, ворог так само вчиться, і ми знаємо, що у ворога артилерії більше. Якщо ми будемо самообманюватися, ми скажемо, що ворог у нас слабкий і артилерії йому бракує. Дайте оцінку на зараз, зокрема щодо сил ворога на напрямку Вугледар, Бахмут, Солидар. Які сили ворога зосереджено там? Сили там зосередження достатньо великі для того, тому що наступ планувався і планується в подальшому. Тому дійсно артилерії там багато, її більше фізично в російській армії. І тут не треба якось займатися шапкозакидательством, да, як кажуть.
і там недооцінювати ворога. Тому бої будуть важкі, і треба готуватися до того, що ворог буде атакувати, будуть достатньо серйозні обстріли, такі, як були в Бахмуті, і йдуть, так як це йшло і в Солідарі. Тобто тактику вогневого валу ніхто не відміняв. А що означає, що ви кажете, ворог буде атакувати? Хіба зараз він не атакує постійно? Хоча, знову-таки, наші військові кажуть, що під Вугледаром уповільнився наступ ворога, але, скоріше за все, просто взято паузу. Конкретно кажу, під Вугледаром. Там дійсно була спроба атакувати, але вона була відбита. Але ж тому ми очікуємо, що так чи інакше ворог все одно піде в черговий наступ, і цей наступ може бути більш підготовлений, тому що ось такі невеликі атаки, вони просто підсвічують наші вогневі позиції і дають змогу ворогу наступного разу більш ретельно підготуватись. Пане Дмитре, а як щодо емоційної складової? Ну от, зокрема, як ідеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни, віра росіян у новий масштабний наступ, це я вже цитую, послаблена невдачами під Вугледаром. Ось щодо емоційної складової, ми не говоримо про панічні якісь настрої, але все ж таки про певний песимізм, так? Ось такі тактичні невдачі щось значить для самих тактиків. Ми не говоримо про психологічний стан самих росіян, які там воюють на передовій, але от керівників військової цієї операції. Я думаю, що для керівників цієї операції це ніяк не повлияє, бо інших методів і тактик в них немає. А до втрат вони вже звикли, і до великих втрат в тому числі. Тому психологічно це може якось там визивати якісь емоції у населення російського, але це ніяк не скажеться на їх поведінці на полі бою. Тобто військова справа, вона дуже специфічна, і це особливий стан психіки людини, де в неї світ звужується буквально до сектору обстрілу, і більш нічого не існує. Тому я не думаю, що щось зміниться або якось вони втратять цей запал. Але дивіться, ширше, якщо поглянути на ситуацію, ось є невдачі. Далі росіяни вимикають мобільний інтернет на тимчасово окупованому Сході. Офіційно вимикають. Вони це зробили декілька тижнів до того, але офіційно повідомили тільки зараз. Таким чином, більшість місцевих опинилися в інформаційній блокаді. Навіщо це росіянам? Чого вони бояться? По-перше, вони бояться того, що місцеві будуть коригувати вогонь української артилерії. По-друге, таким чином вони зменшують накал оцей психологічний від втрат і приховують свої втрати, розтягуючи їх в часі. І це дає їм змогу маніпулювати і робити пропагандистські заяви, тобто формує умови для роботи пропагандистської машини. Дмитро Громаков, військовий експерт Міжнародного центру протидії російській пропаганді, був з нами на зв'язку. Марафон «Єдині новини» триває, і майже 50 екіпажів патрульних у Дніпрі щодня стежать за дотриманням комендантської години та правопорядку. Наша знімальна група цієї ночі вирушила разом із поліцейськими. І як минає ніч, запитаємо у нашої кореспондентки Валерії Холодової. Вона вже долучилася до нашого ефіру наживо. Валерія, вітаємо тебе. Які причини порушення називали люди і чи опиралися вони, коли їх перевіряли правоохоронці?
Вітаю, колеги. За час, який ми провели разом з патрульною поліцією, ми побачили 6 порушників комендантської години. Переважно це автовласники, які якраз їхали додому і з різних причин не встигли зробити це до 12-ї години, до початку комендантського часу. Пояснювали люди це по-різному. Хтось затримався на роботі, хтось застряг на залізничному переїзді. Був чоловік, який говорив, що возив до лікарні свою хвору матір. Ну, а ще один чоловік казав про те, що його зупинив інший екіпаж патрульних і склав на нього протокол за порушення правил дорожнього руху, і саме через це він затримався. Давайте подивимось, як це відбувалося. Домой, маму везу з больниці. Не зрозумів. Нас зупинили працівники правоохоронних органів та виписували постанову. Через це ми затрималися та не встигли додому доїхати. Зупинили патрульні поліцейські і одного пішохода. Чоловік пояснював, що також повертався додому від своєї хворої мами. У нього не було із собою документів, що могли б посвідчити його особу. Втім, він зміг надати свої паспортні дані та адресу проживання. І вони все це знайшли, патрульні знайшли це у своїй базі і змогли це підтвердити. Саме тому чоловіка не забрали у райвідділок. Втім, правоохоронці провели поверхневий одяг, нічого забороненого у чоловіка не знайшли. Вони з ним поговорили, сказали більше не порушувати комендантську годину, а також завжди із собою мати документи, що посвідчують особу. Давайте також подивимось на це. Ну, я бегу домой, мать больная. Попросила прибежать. Паспорт я не брал. Так получилось. У нас є воєнний час, ви не маєте при собі документів. Якщо б, наприклад, згідно бази Нацполіції, ми не могли б встановити вашу особу, нам би прийшлось з вами разом їхати до райвідділку. Поліцейські нам розповіли про те, що буває так, що порушники комендантської години поводяться досить агресивно, особливо якщо це вихідний день, людина відпочивала і вживала алкоголь. Втім, правоохоронці завжди намагаються мирним чином врегулювати конфлікт і знайти з кожним спільну мову. Наразі ж це вся інформація. Колеги, далі вам слово. Лєро, ми тобі дякуємо. Валерія Холодова наживо із Дніпра була з нами, розповідала про те, з яких причин люди порушують комендантську годину у Дніпрі. У Бахмуті нині немає жодного безпечного місця. Про це наголосив в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він сказав, що кожен квадратний метр території обстрілюється ворогом, тому влада наполягає, щоб місцеві жителі евакуйовувалися. Наразі в Бахмуті залишається приблизно 5 тисяч дорослих і понад 100 дітей. Дітей всього менше 140 осіб уже, але про це будемо пізніше коментувати. Діти всі, які були статусні, так звані, тобто це дитячі будинки, діти, які з складних сімей, позбавлені прав, їх батьки були, ці діти всі евакуйовані. Їх кількість була більше 12 тисяч. Ворог продовжує накопичувати живу силу і техніку на Сході. Російська армія кидає на Бахмутський напрямок усе, що має. Про це заявляє військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Утім, захопити Донбас повністю в окупантів не вийде, а тим більше, коли надійде потужна західна зброя. Давайте послухаємо. Триває ефір в марафоні «Єдині новини». З нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Пане Олександре, наші вітання. Вітаю. Зараз б хотілося почати нашу розмову із оцінки оперативної ситуації. Зокрема, Генштаб ЗСУ повідомляє, що окупанти продовжують наступ на 5 напрямках. Це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський. При цьому вони посилюють свої підрозділи в першу чергу на Лиманському і Бахмутському напрямках. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що основний кулак наступу росіян саме зосереджений на Бахмуті, на Лимані, а відтак далі це Слов'янськ і Краматорськ. Такі їхні цілі. Так, скажімо так, це їх плани, це правда. Але питання в іншому, чи зможуть вони свої плани реалізувати. Тому що якщо ми розглядаємо взагалі кожну зону, з якої вони можуть здійснювати наступальні дії,
то безпосередньо сили та засоби, які є в наявності та які можуть використовуватися саме у форматі повноцінного наступу, воно і присутнє саме на Донецькому плацдармі. До того ж, якщо ми кажемо про Донецький плацдарм, я можу окремо виділяти 3 локації. Це Вугледар, Авдіївка та Бахмут, де найбільш інтенсивні бойові дії. До того ж, Авдіївка та Вугледар, вони значно менше зараз демонструють активізацію дій щодо штурмових дій з боку російських окупаційних військ. Весь акцент зроблено саме в напрямку Бахмуту. І буде підсилюватись до 24 лютого. Фактично 24 лютого може стати, або 20 числа лютого, вони можуть стати саме апогеєм цих бойових дій біля Бахмуту з боку російських окупаційних військ. Щодо Луганщини, тобто Сватове, Куп'янськ, Креміна, Лиман – це фактично напрямки, де здійснюється накопичення сил та засобів, але виникає інше питання. Наскільки вони зможуть бути ефективно використані? Тому що не на користь російських окупантів зараз саме в цій локації це, по-перше, погодні умови, по-друге, це наявність лінії оборони Збройних сил України, які вже з'явилися за ці місяці, а також це непропорційна наявність забезпечення боєкомплектом російських підрозділів та непропорційна штатна комплектація технічної складової цих підрозділів. Тобто не вистачає повноцінного ресурсу для масштабного наступу. А що сталося? Чому їх по-простому кинули в такий спосіб? Ми розуміємо, що це певна тактика військового керівництва Російської Федерації. Вони намагаються до того моменту, допоки в Збройних силах України з'являться повноцінні підрозділи, оснащені західною технікою, тобто штатно укомплектовані, починаючи з танків, продовжуючи ББМ, закінчуючи артилерію, тобто західного зразку, до цього періоду захопити якомога більше територій. Це не тільки йде мова про те, що у Путіна є якась ідея фікс та наказ, що до весни треба вийти або до адміністративної межі Донецької області, або захопити Бахмут і так далі, якісь ось такі плани шизофренічні. Але це в першу чергу кажуть про те, що вони розуміють, коли в Збройних силах України з'являться перші штурмові батальйонно-тактичні групи західного зразку, зупинити їх фактично вже не зможуть. Тому вони намагаються захопити якомога більше територій та піти в глуху оборону. І з неї вже не виходити. Ну а зараз в обороні маємо бути ми. Пане Олександре, хотіла вас запитати про те, наскільки зв'язок є зараз важливим питанням для українських бійців, тому що ми піднімаємо часто теми такі, як танки, винищувачі, особливо в зрізі Рамштайну, який ось сьогодні відбудеться. Але зв'язок в зрізі того, зокрема, в зрізі повідомлення від компанії Starlink про те, що обмежать використання зв'язку в Україні, я хочу зрозуміти, що відбувається. Тому що зараз у деяких військових, власне, у десятків і сотень, перестало списувати абонплату, але зв'язок надається. Між тим сам Ілон Маск знову вкотре сказав, що ми існуємо для гуманітарних потреб, але не для військових. Так виникає тоді питання, чим можемо замінити Starlink, чи є потреба заміняти, чи це просто черговий такий словесний вибрик був. І чи на зараз достатньо Starlink і зараз достатньо тих систем зв'язку, які мають українські військові? Скажу так, зв'язок, він є невід'ємною частиною успіху будь-яких бойових дій. Це головна складова системи управління підрозділів. Коли відсутній зв'язок, відсутня система управління, підрозділи... Або коли присутній відкритий зв'язок, це теж проблема. І це теж ні до чого не призводить. Який має можливість прослуховувати ворог. Це також проблема. Якщо ми кажемо саме про ситуацію з Starlink, то він продовжує виконувати свої функції, свої зобов'язання. А все, що ми зараз можемо бачити, це, скажімо так, в США також є внутрішньополітична боротьба. Є свої маніпуляції, є свої, скажімо так, ситуації, які не всім зрозумілі в Україні. А тому сприймаємо це виключно з цих позицій. Starlink працює і буде працювати. Ось такі заяви щодо Starlink, до речі, вони з'являлися ще у 2022 році. Тобто це вже внутрішня, скажімо так, кухня
США. Все інше ми розуміємо, що ніхто не буде знаходитись на боці країни-окупанта, ніхто не буде захищати чи якось робити щось на користь військовим злочинцям, тобто російським окупантам. А тому позиція США в даному випадку, вона виключно, та безпосередньо Елона Маска, вона виключно внутрішньополітичного характеру. Внутрішньополітична, але направлена, так би мовити, і йде по двом векторам. Тому що з одного боку він заробляє, а з іншого боку проявляє себе як олігарх, який хоче грати, певно, і таку собі політичну, так би, важливу роль лідера в даному світі. Тому що він відповідає за зв'язок. І ясно, він теж виступає періодично як маніпулятор. З нами на зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. 389 будівель обстежили і 114 завалів розібрали. Українські рятувальники у Туреччині продовжують працювати, допомагаючи уцілілим після землетрусу. Хоча шансів знайти живих під бетоном щохвилини меншає, надії не полишають. Про це повідомив в ефірі телеканалу «Рада» пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий. Каже, що нині працюють на спеціалізованій техніці, яку взяли із собою. Сьогодні ми витягли з-під завалів 12 тіл людей, а якщо брати з початку робіт, то це 34 тіла людини. І 7 людей отримали кваліфіковану допомогу від наших медиків, які входять в наш зведений загін ДСНС. Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей. Танкова коаліція і захист українського неба. Ось головні теми, з якими вирушив на 9-й Рамштайн міністр оборони України Олексій Резніков. Повідомив, що на зустрічі контактної групи сьогодні розглядатимуть низку інших питань, зокрема формування запасу міцності по боєприпасам і тренінговим програмам для наших захисників. Також мають затвердити й програми підтримки, до яких увійдуть логістика, обслуговування і ремонт техніки. Очільник оборонного відомства повідомив, що напередодні мав низку розмов із партнерами. Їхня залученість та підтримка дають оптимізм, наголосив Резніков. Маю честь 9-й раз очолювати об'єднану команду з представників Міноборони, розвідки, Генерального штабу та наших дипломатів, яка інтенсивно працюватиме з партнерами найближчі дні. Темп надзвичайно високий. Звільнений від окупації Ізюм показав боєць тероборони, який народився і прожив там усе дитинство. Повернувшись, жахнувся. В Ізюмі зруйновано 80% інфраструктури. Чи не всі будівлі зруйновані, а у уцілілих досі живуть люди. До вторгнення російської армії у місті проживали майже 50 тисяч жителів, а нині ж ледь нараховують 10. І попри зруйновану повністю систему опалення, люди полишати рідного краю не збираються. Під окупацією місто на Харківщині пробуло півроку. Це от адміністрація Ізюмська, от що з нею сталося. Оце от поліклініка без вікон, без даху вже лишилася. Вільність, до якої звикли українці, оце от основна така базова потреба. І коли у нас спробують щось відняти, щось відтяпати, або хтось щось нам пробує нав'язати, ми як стаємо? Ми завжди стаємо в позу. Це от наше внутрішнє, ми навіть пояснити того не можемо. Житомирщина нині показує приклад усім регіонам, яким має бути приватно-державне партнерство. Про це, перебуваючи у регіоні з візитом, заявив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Він узяв участь у передачі благодійним фондом 7 автівок для військових. Також матеріально-технічну базу збагатили генераторами. Нині цього обладнання, як ніколи раніше, потребують наші захисники. І зараз дуже важливо, щоб ми не забували, що ми вистояли і дали відсіч ворогу, і потім почали звільнювати свої території тільки завдяки нашій спільній роботі, єдності і партнерства на всіх рівнях, взаємодії влади, місцевого самоврядування, громади, людей, бізнесу. Звичайно, це все в першу чергу на підтримку Сил оборони. І, звичайно, такі акції, як сьогодні ми побачили, коли приватний благодійник допомагає громаді і допомагає силам оборони в різних напрямах. Вони теж дуже важливі для того, щоб продовжувалась підтримка сил оборони на всіх рівнях. Кожному благодійнику, кожній людині, яка долучається до
допомоги нашим військовим, до допомоги тим, хто потребує на сьогодні найбільше, слова щирої вдячності. Дякую за ті можливості і дякую, Олександр Сергійович, що ви сьогодні завітали на Житомирщину, щоб акцентувати увагу на таких акціях, які вкрай необхідні для наших і військовців, і військових, і правоохоронців, безумовно. І разом до перемоги. Слава Україні! Найбільша сила українців – єдність. І сьогодні цим заходом ми показали, що і центральна влада, і регіональна місцева влада, і бізнес, і всі ми, українці, єдині. І незважаючи на рік широкомасштабного вторгнення, ми не повинні зупинятися у підтримці Збройних сил. Не тільки вірити, але й допомагати в ЗСУ. Це дуже важливо. Коли всюди згасає світло, вони продовжують боротись за життя. Кожен день, кожну годину, кожну секунду. Під час війни лікарні стали фортецями світла, де зцілюють не тільки тіло, а й душу. Через втому та біль вони продовжують берегти вогник надії. Їхня нагорода – наші посмішки та обійми. Їхня радість – ще одна врятована людина. Вони знають ціну кожного життя, тому бережуть світло всередині нас. Ми вдячні медикам, які продовжують рятувати людей, незважаючи на темряву за вікном. Дякуємо вам. Я люблю своє місто. Старі затишні вулички, нові широкі шумні проспекти. Люблю запах кави зранку у кафе біля дому. Люблю рідних. Поважаю сусідів. Люблю дитячий сміх на майданчику в парку. Я не втомився уважно дивитись в монітор, бо це моє місто. Важко тримати стрій, коли третю добу не спиш. Важко, але варто. Твоя кров може воювати. Міністерство охорони здоров'я запрошує українців ставати донорами крові. Донором може стати кожен здоровий повнолітній громадянин України або іноземець з посвідкою на проживання. Зателефонуй до центру крові у твоєму місті, щоб дізнатися про потребу, або зареєструйся на онлайн-платформах Donor.ua чи HealthyMe та заплануй донацію вже сьогодні. Ми продовжуємо розповідати про те, як правоохоронці патрулюють вулиці столиці. І за 12 годин робочої зміни поліцейські встигають все. Виїзди на виклики та патрулювання. Як працює поліція Києва, знає наша колега Вікторія Прокопчук. Вона з нами знову наживо. Віко, вчергово вітаємо тебе. Чи не змерзла ти і чи встигаєш ти з поліцейськими? Вітаю, колеги. Насправді трішки підмерзла, і те, як живе місто, ми вам вже показали. От саме зараз черга настала показати, чим живе, як живуть поліцейські. Роман, розкажіть, будь ласка, зараз 3-я ночі вже. Зі скільки ви сьогодні в строю, так би мовити, і які головні ваші функції під час виконання завдань? На базу зазвичай ми прибуваємо на 7-му вечора, отримуємо шикування, відбувається шикування, отримуємо зброю, отримуємо службові автомобілі, перевіряємо їх і виїжджаємо вже на виклики. Основними задачами у нас іде охорона публічного порядку, відпрацювання викликів. Так, інші буває завдання, якісь виконуємо. В комендантську годину шукаємо порушників комендантської години, так само відпрацьовуємо виклики. В цих 12 годинах є час для перерви. Як, власне, їх використовуєте, якщо знаходиться така хвилинка? Звичайно, час для перерви є, але конкретну годину встановити важко, тому що в основному між викликами. Тобто приїжджаємо, хтось в їдальню, хтось на заправку, хтось з собою має. В даному випадку ми заїхали на заправку перекусити, легкий перекус.
А сьогодні гамбургер і сік. Тому що я каву не п'ю, але більшість поліцейських вживають каву. А спати не хочеться, каву не п'єте, як стимулюєтесь? Якось вже звик, тому без кави обходжусь. Можу чай випити. Перед зміною висипаєтеся? Так, стараюсь перед зміною в основному виспатись. А меню у вас змінне, чи ви кожного разу одне й те саме купуєте? Щось улюблене ваше? Змінне, але зазвичай в нічну зміну, так як майже все закрито, то виручають заправки, скажімо так. Спасибі велике. Ну що ж, студія, ми будемо продовжувати далі чергувати. Вам слово. Віко, дякуємо тобі. Смачного поліцейським. В них виходить це обід, хоча і вночі, так, тому що якраз, я так розумію, ще середина їхньої робочої ночі. Ну, а ти біжи, грійся і чекаємо тебе з іншими включеннями про те, як працюють правоохоронці Києва під час комендантської години, розповіла Вікторія Прокопчук. До гвардії наступу активно набирають добровольців із Миколаївщини. 5-та частина охочих долучитися до штурмових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби вже проходять медогляд. Вимоги до добровольців високі, адже ці формування мають посилити українські сили під час майбутнього наступу. Більше кореспондентка Наталія Якобсон розкаже. На даний час у Миколаєві та області є 6 спеціальних визначених місць, де можна прийти, подати заявку особисто. Всі вони базуються у центрах надання адміністративних послуг, але є і сайт, на якому заявку можна подати в електронному вигляді. Саме таким чином вже набрали левову частку добровольців. Розглядав для себе таку можливість і миколаївець Микита. Однак, прийшовши до центру надання адмінпослуг зовсім з іншою метою, побачив центр доукомплектації і вирішив подати заявку особисто. Зайшов по своїм ділам і побачив рекламу, долучаючись до добровольського формування, до наступу. Ну, поэтому вот решил записаться сразу. Что ждать? Думал про это много раз, но вот сейчас решился уже конкретно подойти. И вот как раз набираю, тут решил записаться. Добровольці, які ухвалять для себе рішення приєднатися до гвардії наступу, зможуть обрати для себе один з 8 батальйонів, що зараз формуються. Однак вже відомо, що, наприклад, діючі військовослужбовці не зможуть перевестися до цих штурмових бригад. Ті, хто зараз несе службу у Збройних силах України, вони не мають змоги перевестися. Ті, хто в інших органах і діючі співробітники, що прикордонники, що Нацгвардія, що поліція, не мають права перевестися і вже переводяться. Зокрема, з патрульною поліцією нашого міста також є багато охочих. Основу нових бригад становитимуть офіцери та солдати, які вже мають дійсний бойовий досвід. Також відомо, що доукомплектовуватимуть бригади виключно із добровольців, мотивованих хлопців та дівчат. І ще одна умова – усі вони мають мати відмінне здоров'я. Від 2/3 до половини людей не приймають. Тобто добровольці, які бажають, там інколи не відповідають по віку чи по фізичному стану, бо люди дійсно хочуть, але на зараз це штурмові бригади, тому пріоритет віддається фізично здоровим людям і мотивованим. Тобто мотивація, що це гвардія наступу, мотивація – це основний пріоритет, що люди готові психологічно виконувати службове завдання та йти в наступ та відвоювати нашу державу. Усі добровольці, які відповідатимуть критеріям відбору, спочатку пройдуть бойове злагодження. Також їм обіцяють гідні умови служби і на майбутнє військову професію. Майже 3:00 на годиннику, а це означає, що час новин, і їх готова вже розповісти наша колега Ольга Будко. Олю, ефір далі твій. Дякую, друзі. Інформаційна служба вже готова представити добірку актуальної інформації. Випуск новин за мить. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Вітаємо! Це марафон. Єдині новини. Для вас працює команда телеканалу Рада. Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. 3:00 ночі в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас.
Україна робить усе можливе, щоб переговори з західними партнерами закінчилися позитивними оборонними рішеннями. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні наприкінці 355-го дня війни. Зеленський нагадав про дипломатичний марафон, пов'язаний з переговорами щодо передачі Україні озброєння, артилерії, боєприпасів, танків і сучасної бойової авіації. І також нагадав, що сьогодні, 14 лютого, відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Цими тижнями наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн. Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось і робимо саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України. Швидше постачати Україні якнайбільше зброї закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росія не вистачає в якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні з боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння – бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на два фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. 2 ракетних та 16 авіаційних ударів завдав противник упродовж доби. 15 разів стріляв із реактивних систем залпового вогню. Про таке йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Водночас авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ і артилерії завдали 17 ударів по районах зосередження окупантів. У ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села Красна Гора, що поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі CNN речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Додав, там тривають бої і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуювати звідти поранених. Наступ Росії на Донецькому та Луганському напрямках і не припинявся від початку повномасштабного вторгнення. Про це сказав у ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Разом із тим він зазначив, що Росія намагається перебільшувати масштаби наступальної операції із метою залякування. Це гібридний компонент, перш за все, Російської Федерації. Вона хоче налякати і нас, Україну, і наших партнерів. Ну і, як би сказати, дивіться, або ви все ж таки йдете на певні поступки, або в нас буде такий величезний наступ, ми всіх будемо вбивати і таке інше. Тобто маємо з вами трошки критично до цього ставитись, тому що з точки зору оцінки оперативної обстановки Генеральний штаб абсолютно все контролює. Російські війська обстріляли домівки мирних жителів у селі Інгулець на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламок ворожого боєприпасу зачепив жінку, яка була біля свого будинку. Вона загинула на місці. Ще одного чоловіка госпіталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням спини. Обстріляли загарбники і Дніпропетровщину, зокрема Нікопольський район. За словами голови облради Миколи Лукашука, били росіяни із важкої артилерії. Поранені дістав чоловік. Окупанти пошкодили, зокрема, будівлі 2 приватних підприємств, 3 житлові будинки. Понівечено також з півдесятка автівок та ліній електропередач.
І 8 громад Сумщини обстріляли росіяни. Зафіксовано майже сотню влучань, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, загарбники обстріляли мінометами Есманську громаду, випустивши 23 міни. 18 влучань було по Шалигінській громаді і 10 по Глухівській. Минуло без людських жертв. Франція і Канада закликали своїх громадян виїхати із Росії та Білорусі, а також утриматися від поїздок до цих країн. Негайно залишити Росію своїх громадян просили і у США. Пов'язано це із посиленням мобілізаційних процесів у Росії та Білорусі, а також із запровадженням обмежень на в'їзд та виїзд. Покинути ці території людям рекомендували комерційним шляхом. Словаччина на рік продовжила тимчасовий захист для українців. Про це повідомили у прес-службі Міністерства реінтеграції України. Таким чином, посвідчення про тимчасовий притулок автоматично залишатиметься дійсним до 4 березня 2024 року. Нагадаю, цей статус надає право для українців отримувати матеріальну допомогу, працювати на території Словаччини, здобувати середню та вищу освіту, а також розраховувати на медичну допомогу. Українські танкісти уже опановують «Леопарди-2». У Польщі тренуються понад сотня наших захисників. Усього 21 екіпаж та персонал, що обслуговуватиме танки. Вчаться керувати німецькою технікою на полігоні до 12 годин щодня. За словами інструкторів, наші військові вже мають досвід управління танками, тож нова техніка дається їм легко. Самі ж навчання тривають уже тиждень, а весь курс майже місяць. Тренування українських військових на танках «Леопард-2» розпочинає також і Німеччина. Вишкіл відбуватиметься у Нижній Саксонії і має завершитися до кінця березня. Після Берлін відправить Києву перші партії танків. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект від цього. Новий сезон для волонтерів. Київські майстри завершили останні замовлення на зимову маскувальну сітку. Тепер роблять демісезонні. Про особливості виробництва розпитала наша Софія Чолос. Не можна бути от такого. От так не можна. Чому не можна? В всьому є сенс. Робиться петля. І ця петля, вона може бути, зачепиться за автомат, за одяг. Ось так волонтерка Рима показує, як треба плести маскувальну сітку. Я не можу не приходити сюди. Я думаю, чи я борщ зварю, чи я сітку там зроблю. Борщ можу зробити ввечері. Мабуть, це мікс такий, да? І заспокоєння, і ти не сидиш вдома і не читаєш телеграм-канал. Волонтерський штаб працює з березня. За цей час зробили понад 300 сіток та більше 700 кікімор. В перші дні повномасштабного вторгнення я просто спустився в підвал будинку, побачив там дуже переляканих людей. З цим треба було щось робити. Я відправив людей за старим лахміттям по хатах. Ми якийсь час плели просто з чого завгодно, виходило жахливо. Згодом опанували технологію правильного плетіння. Їй навчають новоприбулих волонтерів. Серед основних правил – зберігати пропорції кольорів, заповнювати стрічкою всі прогалини та намагатись зробити малюнок максимально природнім. Влітку це яскрава зелень, це один колір. Осінь, міжсезоння – це другий колір. І зима – це третій колір. Тому виходить, на одну і ту ж бойову машину треба мати 3 сітки. Тому в нас сітки плетуться складно, тому в нас сітки плетуться довго, але ми робимо це так, щоб воно дійсно працювало. Також у штабі виготовляють кікімори – це маскувальні костюми для снайперів та розвідників. На зиму роблять інші костюми. На снігу такий принт майже непомітний. Я дошивав маскувальні костюми. Це вже остання партія, яку ми зараз сьогодні приїдуть хлопці, ми віддамо. Я літературно перефразую, що людям дуже сподобалось і що це надзвичайні костюми, що нічого подібного вони ще не бачили. Волонтери працюють без вихідних і майже без перерви. Кажуть, хлопцям на передовій потрібна допомога.
Цей камуфляж закінчать вже до вечора і завтра відправлять на схід. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». На цьому випуск завершую і передаю слово в нашу розмовну студію, в якій працюють Олеся Ніцевич та Вадим Колодійчук. Колеги, продовжуйте. Підхоплюємо Олю, дякуємо тобі. Ми продовжуємо наш ефір. Триває марафон «Єдині новини» 24/7. Працює наживо, аби інформувати вас про останні та актуальні події в Україні та світі. А про що детальніше говоритимемо далі в анонсі. Дипломатичний марафон продовжується. Вже сьогодні черговий Рамштайн. На які оборонні рішення від партнерів можемо розраховувати? Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Жахливі цифри. Кількість жертв землетрусів у Туреччині та Сирії сягнула 37 тисяч. Рятувальники не полишають надії знайти живих. Сьогодні ми витягли з-під завалів 12 тіл людей, а якщо брати з початку робіт, то це 34 тіла людини. Перші маневри. Польща розпочала навчання українських військових на танках «Леопард». Як вони проходять та хто бере в них участь? Що є для нас важливим зараз тут, у Святошин, щоб українські військові швидко опанували «Леопард». Україна планує вже цьогоріч розпочати переговори щодо членства в Європейському Союзі. Про таке сказав президент України у своєму щоденному зверненні. Глава держави зазначив, що наша країна зараз впевнено рухається до своєї мети. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. Організація Об'єднаних Націй планують ухвалити резолюцію про необхідність відновлення миру, що забезпечує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. Що це змінить на практиці? Та чому досі країна-агресор перебуває у Раді безпеки організації, яка має гарантувати мир? Про це далі з дипломатом Русланом Осипенком. Триває ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». З нами на зв'язку Руслан Осипенко, дипломат. Пане Руслане, наші вітання. Вітаю. Отже, Генеральна асамблея ООН має ухвалити резолюцію щодо досягнення миру в Україні. Згідно з нею, основа мирного врегулювання, відновлення територіальної цілісності і гарантія суверенітету України. А що вам відомо про цю майбутню резолюцію? До речі, нагадаємо, що вже одна резолюція була. В чому їх відмінність тоді буде? Ні в чому відмінності не буде. Це буде знову розмови. Ну, як на мене, це моя персональна думка. Організація потребує докорінних змін, тому що вона продемонструвала свою нездатність регулювати конфлікти. А по статуту це основна мета цієї організації. Але так склалося дивно, що якраз Росію і керівництво цієї організації влаштовує якраз збереження цього порядку, який є. Тому що зберігаються штатна структура, зберігаються завдання, нічого не потрібно змінювати, всі на своїх місцях, отримують свою зарплатню, начебто все добре, тільки війна десь іде там далеко. Тому ми виступаємо тут як збурювачі, знаєте, ми пропонуємо взагалі реформи якісь там в цій організації, ну і багато, я думаю, бюрократії всередині так тихенько про себе дуже незадоволені. І що це за реформи, бо люди в принципі не люблять змін. А тут найбільша міжнародна площадка і зміни. Тому я думаю, це буде просто розмова знову. Ну, засудять, знову приймуть, да, воно все добре, але це все лишиться на папері. Немає засобів у ООН для того, щоб впливати на перебіг конфлікту. Але чомусь наша влада, наперед говорячи про ось цю майбутню резолюцію, можливо, щось інше також очікується, говорять, що ми напередодні великих змін. Тобто сподівання все ж таки грандіозні. Ну, дай Боже. Великі зміни були б, якби, наприклад, ми висунули план реорганізації ООН, підкріпили цю організацію нову, яку створили або модернізували ООН, і підкріпили її військовими силами на кшталт НАТО, щось таке, тільки сили ООН, знаєте, які або хоча б прийняли ряд внутрішніх якихось правил, що, наприклад, як в Лігі Націй було,
з Ліги ж націй повиключали агресорів, да, цього СРСР, Німеччину, там повиключали їх, тому що вони агресивно себе поводили і з ними перестали підтримувати економічні зв'язки. Тобто їх ізолювали фактично. Ну, а зараз Росія лишається в Раді безпеці ООН і блокує всі рішення. Я розумію. А давайте от зараз моделюємо, що може стати таким собі переломним моментом. Білорусь теж приєднується і голосує за цю резолюцію. Як вам такий варіант? Ну, може бути такий варіант, тому що Білорусь, ви ж бачили, Макей ще покійний, намагався налагодити зв'язки з Заходом, тому що Лукашенко зрозумів, що СВО програна, як її називає Путін, що він її фактично програв. І він шукав шляхи відходу. Тому і нападів немає, тому і припинилися обстріли там, чи зменшилися з його території. Він шукає шляхи відходу вже. Все, він зрозумів, що перелам, точка біфуркації в цій війні пройдена. Що б він не робив, Путін там 1 мільйон закликав мобілізованих, 1,5, він уже програє. Все, Захід вирішив йти до кінця, і він буде фактично його притягувати до суду. Ну, Лукашенку ж не хочеться сидіти рядом з Путіним і відповідати в Гаазі, безперечно. Дивіться, давайте трошки розширимо тему нашої розмови через те, що ви сказали резолюція, і ви не надали такого значення цьому інструменту демократії, як ми би хотіли, щоб резолюції були більш дієві. Коли ми говоримо про диктаторські країни, там достатньо прийняти одноосібне рішення і будуть всі виконувати. Демократії з одного боку плюс, різні інструменти, комунікації. З іншого боку, ми бачимо, що вони неповороткі, вони не швидкі. Так як же тут, якщо на шальках терезів доля України, розуміти, що демократії будуть приймати резолюції, і за це ми їх теж маємо поважати, і це теж підтримка. А з іншого боку, такий експерт, як ви, говорять, але це ж ні до чого не призводить. Скажімо, напевно, один винищувач, він би був більш дієвий, ніж одна резолюція від ООН, хіба не так? Саме так. Будь-яка демократія, і ця війна підтверджує, має бути з кулаками. Демократія, яка закликає до миру, до кооперації, вона має бути підкріплена силою. Все. Дивіться, Швейцарія. Чому на Швейцарію не напав Гітлер? Тому що він знав, що він, якщо війде в Швейцарію, а вона тоді нейтральний статус у неї був, там кожний мав зброю у себе в хаті. Кулемет, автомат, перевали всі були перекриті, були створені там зони вогню перехресні. Тобто Швейцарія там буквально за лічені години стає країною, яка вся піднімається і вся стає воєнною силою. Да, наїжачується і стає воєнною силою. Оце демократія, її нейтральну країну ніхто не трогає. Не тому, що там гроші зберігають, а тому, що Швейцарія підкріплена це силою. Вона просто може надати відсіч. І армія в неї високотехнологічна, озброєна до зубів. Але виходить, інші країни до цього не дійшли. Ми ж не говоримо зараз про всі країни, як Швейцарію. Вони все одно використовують інструменти резолюції, зібрання, обговорення, а водночас зволікання з певними рішеннями, з якими не зволікають диктаторські країни. Єдиний плюс у цих демократичних процедурах і процесах, що папери не горять, і все те, що приймається, воно все йде в папочку в Гаагу. Тому що це приймається голосуванням більшості країн. Це перший момент. Другий момент. Там формуються коаліції, фактично союзи. Голосуєте за те, щоб покарати Росію, значить видно, де ваші союзники, хто вам може допомагати надавати економічну, політичну підтримку і безпекову, а хто не буде вам надавати, хто коливається. Тобто це такий лакмусовий папірець, де ви оцінюєте стан міжнародного середовища по відношенню до вашої війни і до вас особисто, там як країни. Тому, безперечно, ця площадка важлива. Але я кажу, що вона не має важелів впливу не те, що на війну. Вона конфлікти інколи не може врегулювати, які там середньої інтенсивності, регіональні, які були там на Балканах, наприклад. Там НАТО формував загони, фактично, які стримували від війни, там від початку війни країни колишньої Югославії. Тому ООН треба змінювати однозначно. І те, що вона приймає, це вже, знаєте, як просто не хочеться недипломатичні реверанси в бік цієї організації говорити. Це просто папір. Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Руслан Осипенко, дипломат, був з нами. Ну а ми продовжуємо. Не перемикайте.
Зараз в нашому ефірі новини коротко. Вперше від часів Радянського Союзу Росія відновила виведення в море кораблів із ядерною зброєю. Про це йдеться у звіті норвезької розвідки. Тамтешні аналітики впевнені, що тактична ядерна зброя може становити особливу серйозну загрозу у сценаріях потенційного протистояння Росії та НАТО. Основна частина ядерного потенціалу розміщена на підводних човнах та надводних кораблях Північного флоту. У доповіді розвідників йдеться, що за часів Радянського Союзу військові кораблі Північного флоту регулярно виходили в море з тактичною ядерною зброєю, проте з часів Холодної війни про подібні випадки відомо не було. Окупанти не можуть контролювати захоплені українські території. Про це сказав в ексклюзивному коментарі каналу Рада радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що безсилля росіян видно по тому, що кількість випадків загибелі колаборантів постійно збільшується. Разом з тим Подоляк підкреслив, що будь-хто з тих, хто погодився на співпрацю з загарбниками, має розуміти наслідки своїх дій. Це єдиний спосіб зупинити це все. Тобто мають фізично відповідати за зраду, перше, за колаборацію, другу, і за інформаційну ініціацію права вбивати українців. 15 українців вдалося евакуювати після жахливого землетрусу в Туреччині. Про це повідомляють у посольстві України. Вдалося врятувати і сім'ю, яка була під завалами 12 годин. Тим часом кількість жертв невпинно росте. На тепер відомо про 37 тисяч загиблих. Це дані телекомпанії BBC. Журналісти повідомляють, що потроху рятувальні операції згортають, позаяк закінчується відведений на них термін. Найвражаючу історію порятунку переповіли в муніципалітеті Стамбула у провінції Хатай, що на півдні країни, врятували 10-річну дівчинку через 147 годин після землетрусу. Під завалами бідолашна пробула 6 діб. Нині її життю вже нічого не загрожує. Ну а місто Нурдагі у Туреччині зруйновано внаслідок землетрусу. Повністю знесуть і відбудують заново. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Пошуково-рятувальні роботи в районах завалів тривають в останніх 8 будинках міста. Нурдагі розташоване за 45 кілометрів на захід від епіцентру землетрусу. У місті проживало понад 40 тисяч людей. Скажи чесно, як ти? О Боже, я обіцяла собі не плакати. Важко. Я втомлена. Я починаю закриватися. Я не вивожу. Мені важко. Єдине, що рятує – музика, моя сім'я, мої діти. Коли мені важко, я прибираю. Тому в нашому будинку останнім часом дуже чисто. Приготуйся ходити по колу. Сфокусуйся на своїх кроках і диханні. Обери заспокійливу мантру і повторюй її вголос або подумки. Наприклад, я приїхав, я вдома, я тут, я вільний, я живий, все добре, я в безпеці. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут. Колаборантами вважаються ті, хто підтримують російську агресію, займаються поширенням російської пропаганди, підтримують або проводять референдуми на окупованих територіях, співпрацюють із окупантами для отримання посад або виконують завдання, поставлені окупаційною владою. Якщо людина надавала житло окупантам, забезпечувала їжею або передавала інформацію про українських захисників, представників влади або їх місце знаходження, ці люди отримають реальні терміни позбавлення волі аж до 15 років ув'язнення. А от якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант. Як отримати фінансову допомогу, якщо ви постраждали від військової агресії РФ? Допомога від Товариства Червоного Хреста України. Хто отримує? Мешканці деокупованих територій, які проживали у звільнених населених пунктах на момент деокупації. По 1200 гривень разової допомоги кожному, незалежно від віку та статі. Фінансова допомога від Міжнародної організації з міграції. Хто отримує? Мешканці деокупованих територій, які проживали у звільнених населених пунктах на момент деокупації. По 2200 гривень разової допомоги кожному, незалежно від віку та статі. Допомога евакуйованим з коштів, що надходять на єдине
на рахунок Мінінтеграції в НБУ, хто отримує? Громадяни, які евакуйовуються з особливо небезпечних територій потягами Укрзалізниці. Дітям і особам з інвалідністю 3 тисячі гривень, дорослим 2 тисячі гривень разової грошової допомоги. Гроші видають мобільні відділення Укрпошти на станціях прибуття евакуаційних потягів. Дізнайтеся більше про надання фінансової допомоги, зателефонувавши на гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Польща розпочала навчання українських військових на танках «Леопард». Військовий навчальний полігон, де відбувається цей вишкіл, відвідали польський президент Анджей Дуда та міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Наша кореспондентка Світлана Усенко перебувала на місці події. Свинтошов – це велике військове містечко, розташоване на південному заході Польщі. Сьогодні це один з найбільших полігонів НАТО. Його площа налічує понад 37 гектарів. Вона має певні особливості рельєфу. Це піщані поля, болота, ліси. Саме тому цю територію було обрано для військових навчань ще наприкінці 19 століття. Сьогодні у Свинтошов базується 10-та танкова бригада польських військ. І саме сюди наші партнери доправили перші славнозвісні танки «Леопард», які згодом поїдуть до України. Dający możliwość wykonywania różnych zadań. Леопард – дуже маневровий танк і може виконувати різні завдання. Якщо українські військові його швидко опанують, то він дуже швидко покаже свої результати на фронті. «Леопард» – танк нового покоління. Він має цупку броню, працює на дизельному паливі та може розвивати швидкість до 70 км на годину. А також воювати за будь-яких погодних умов і в будь-який час доби. Я можу сказати, що машина дуже якісна, дуже хороша. І саме те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони деякий час воюють уже на танках на наших. І тому вивчати даний танк їм вже набагато легше. Після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект. Натомість, що є для нас найважливіше, тут, власне, в Гостинне Проги. Що є для нас важливим зараз тут, у Свинтошов, щоб українські військові швидко опанували «Леопард». Ми робимо все для того, щоб вони це зробили якомога якісніше. Навчання проходять не тільки на полігоні, тут у будинку знаходяться симулятори різних бойових задач, на яких вони так само відпрацьовують свої навички. Від початку лютого 105 найкращих українських танкістів проходять навчання на «Леопардах» у Свинтошов. І зазвичай воно триває 10 тижнів, але польські інструктори обіцяють його скоротити до 5, адже на українському фронті цінується кожна хвилина. І чим швидше ці надсучасні красені потраплять до нас, тим швидше ми почнемо свій контрнаступ. А ось техніка, яка перебуває на зберіганні в РФ, потребує серйозного огляду і відновлення. Це займе чимало часу, а от у розконсервованій варто замінювати приціли і гідравлічні системи, бо вони старі. Принаймні у цьому впевнений військовий експерт Олег Катков. Ми продовжуємо наш ефір. В студії для вас працюють Тетяна Гончарова, я Максим Зборовський. І з нами Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Дефенс Експрес. Олеже, вітаємо. Дякую за запрошення. Попросимо вас охарактеризувати ситуацію зараз на фронті, особливо на тих ділянках, де відбуваються накопичення сил росіянами, тобто в місці умовного цього ударного кулака. Це, зокрема, напрямки Бахмут і Лиман. Хотілося б почути вашу точку зору. Розуміємо, що ви в основному працюєте із відкритими джерелами, з того, що повідомляє і Генштаб, і, зокрема, за різними зведеннями повідомляють наші військові. Наскільки тривожною є ситуація із посиленням того наступу, якщо він вже почався, а за деякими даними він вже почався. Про це говорять і в Інституті вивчення війни, і генсек НАТО Єнс Столтенберг, він теж про це говорить, що наступ почався. Якою є ситуація, на ваш погляд? Пане Олеже, але просимо прокоментувати, звичайно, в зрізі застосування тих чи інших видів зброї. Так.
Тут важливий аспект в тому, що дійсно якщо брати всі ці повідомлення, в тому числі і за кордону, то те, про що так довго говорили, з огляду на все відбувається вже доволі давно. Тобто мова йде про те, що рашисти пішли такі піхотні штурми. І дійсно в цьому випадку вкрай важливо те, що Україна повинна отримувати максимально швидко те озброєння, яке дозволяє максимально ефективно протидіяти такій тактиці живих хвиль. Тобто, якщо ми побачимо і просто згадаємо про те, що там РФ провела доволі масштабну часткову мобілізацію, і мова там йшла про 200 тисяч, 300 тисяч, потім з'явили цифри, що навіть 500 000, але ми розуміємо, що це піхотні підрозділи, тому що, наприклад, для того, щоб скомплектувати повноцінно 200 тисяч умовних чмобіків, це декілька тисяч танків. Це до 10 тисяч бойових машин піхоти, декілька тисяч одиниць артилерії, та навіть щоб вони просто пішки не ходили, це майже понад 70 тисяч вантажних автомобілів, які мають підвозити їх, та мають підвозити боєприпаси, їжі, паливо. Тобто це величезна просто сума техніки, яку РФ об'єктивно навіть у перспективі декількох найближчих років, працюючи 3 зміни на тиждень, 7 днів, 24/7, вона не зможе виготовити, в принципі. Але ж в них є запаси, і причому безграничні запаси, тому що ніхто не знає, ми говоримо безграничні, тому що ніхто не може підрахувати, скільки там на складах і в якому воно стані. От цьому важливий аспект. Тому, коли ми рахуємо техніку, яка знаходиться на зберіганні безпосередньо, ми не повинні розуміти, що вона потребує відновлення. І ми, чим перше, що в Україні ми чудово знаємо, скільки часу необхідно, наприклад, на відновлення умовного радянського танку. Тому що ми вже все проходили у 14, 15, 16 році. У нас є ця інформація, скільки часу необхідно для того, щоб за технологічним циклом підняти зі зберігання під відкритим небом танк, який стояв декілька десятків років, і зробити так, щоб він поїхав. Тобто навіть цей темп відносно декількох років, це вже враховуючи те, і звісно, враховуючи те, що мова буде йти про відновлення оборонних машин. Пане Олеже, чи правильно говорити взагалі про безграничні запаси і підраховувати ракети і сподіватися на те, що про щось ми не знаємо? Адже у світі не існує нічого безмежного і не існує нічого безкінечного. Чи не так? Особливо, коли ми говоримо конкретно про зброю і боєприпаси. Так, це кінечно, але тут просто відносно підрахунку боєприпасів або наприклад, ракет. Всі рахували безпосередньо, і це, звісно, правильно, те, скільки залишилось наприклад, ракет Х-101, ракет «Калібр», «Іскандерів», наприклад. Але паралельно з цим була інша інформація, яку публікувала Міноборони відносно, наприклад, запасів ракет С-300, якими рашисти почали масово бити. Там значні кількості відносно, наприклад, таких ракет, як протикорабельні Х-35, які рашисти теж використовують. І ми повинні розуміти, що як тільки в них завершується якийсь тип озброєння, це означає те, що у Кремлі підіймають білий прапор. Ні, вони подають щось інше, старіше, гірше, але в того, що в них є. Більше того, треба розуміти, що їх оборонно-промисловий комплекс все ж таки працює. Вони зараз він під санкціями. Це впливає насправді, тому що, наприклад, є в них програма відновлення модернізації танків. І вони випускають, наприклад, танк Т-72Б3. Він вже пішов під назвою «Зразок» 22-го року, коли замість підсанкційного прицілу «Сосна-У», тепловізійного, відомого з французькими тепловізійними матрицями, його вже там не встановлюють. Він замість нього встановлюється значно простіший, але, скоріш за все, або з власним, щось умнівно, або, скоріш за все, наприклад, з умовно китайськими, умовно, звісно, в лапках, матрицями приціл 1 ПН-96. Тобто, який має вдвічі гірші можливості відносно виявлення цілей, тому що Сосна-У мала 5 кілометрів, більш слабіший до 2 кілометрів. Але вони все одно проводять модернізацію цих машин, і навіть таким чином модернізований Т-72Б3 зразка умовного 22-го року, він так чи інакше, як би нам не хотілося, але він краще, ніж просто піднятий з консервації Т-72Б і відновлений за лікалами 70-х Давайте років. уточню. Тобто модернізований все одно краще, ніж розгерметизований, правильно? На модернізацію потрібно менше часу, навіть хай не безпосередньо з використанням французької техніки, яку зараз не можуть використовувати росіяни.
Тут важливо в тому, що коли вони як відбувається процес відновлення техніки з консервації. Тобто береться ця техніка, від якої залишилось, треба прибрати все. Всі гідравлічні системи, всю електроніку. І питання, всі приціли. І питання, а де взяти приціли, які, наприклад, встановилися у 70-х роках? Його вже не виробляють фізично, тобто його немає де взяти. І вони мають якось його замінити. Де взяти радіостанцію, яка там ще на лампах? Його теж неможливо поставити. Тобто вони мають поставити щось нове. Тому процес відновлення техніки і її модернізації, він доволі тісно пов'язаний. У випадках, коли, наприклад, з 3-4 танків збирається один, тобто десь залишилося там двигун, його взяли з одної машини, десь, наприклад, приціли зняли з другої машини, з третьої, там взяли стабілізатор, з четвертої там сам корпус. Це всі зібрали, з 4 зробили одну. Там теж так і є. Але тут важливий аспект в тому, що в них все одно залишається можливість проводити таке відновлення. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був в марафоні «Єдині новини». Волонтери зі Сполучених Штатів Америки регулярно допомагають українським військовим. Оксана Замфіра – одеситка, яка вже 9 років у Майамі. Вона відправляє для оборонців бронежилети, тепловізори, аптечки, одяг та засоби захисту. Допомогу доставляють у найгарячіші точки фронту, зокрема і до фортеці Бахмут. Власне, зараз вона з нами на зв'язку. Нагадаю, що Оксана Замфіра, волонтерка, яка українка, яка проживає у Сполучених Штатах. Оксано, вітаємо вас. Вітаємо. Добре. Скажіть, будь ласка, як за цей рік повномасштабної війни змінилася робота волонтерів в Сполучених Штатах? Можливо, стало десь легше працювати, можливо, навпаки, по деяких позиціях стало навпаки складніше, тому що їх важко знайти? Абсолютно. Знаєте, я спробую розмовляти українською. Я з Одеси, розмовляю по-русски. Простите мене, пожалуйста, за це я учусь. Вітаємо ваше бажання говорити українською. Так, дякую. На даний час ми зрозуміли, що хлопцям потрібні дрони і ПНВ, і це дуже важливо. Когда мы пытаемся купить нормальные здесь ПВС и привезти их в Украину, у нас возникают сложности с перевозкой, но мы, как волонтеры, знаем, как это делать. Самая большая сложность, с которой я столкнулась сейчас, что нужно все заказывать примерно за месяц, иначе это невозможно просто достать. Но, в принципе, при наличии денег здесь все еще можно все найти. Меня, правда, удивляет, когда я захожу в Google и смотрю на украинских сайтах стоимость этих вещей, они где-то в 2 раза дороже в Украине. Видимо, это связано с тем, что кто-то делает на этом бизнес. Оксана, ви зазначили, що є складнощі, зокрема, і у довгому очікуванні, що не менше місяця треба чекати необхідних речей. А які ще є трудності, до прикладу, у транспортуванні, у доставці необхідної продукції, необхідних товарів зі Штатів в Україну? Ну, в первую очередь, не только у нас, но и у других волонтерских организаций возникли сложности с тем, что некоторые страны начинают принимать дроны как товары двойного назначения. В частности, один раз мы уже сидели на границе в Польше 12 часов, а у других волонтеров это занимает даже дольше, и ты пытаешься доказать, что sorry, ребята, все окей, по документам мы имеем право их вывозить и завозить, но не всегда поляки идут навстречу. Вот, с этим возникают на самом деле сложности. И если бы был зеленый коридор, как в начале войны, то все было бы гораздо быстрее и проще. А рішення української влади, якраз з приводу дронів приблизно місячної давнини, воно полегшило роботу волонтерів? Да, но проблема не в украинской границе, а в польской. В частности, то, что выходит со Штатов, мы в основном везем на Варшаву. И после... Это лично мое мнение, я не знаю, как вы к этому относитесь, но такие видео, как выкладывал, по-моему, Шевчук или Шевченко, я не помню, про то, что в Украине все воруют. После этого поляки стали с нами разговаривать немного по-другому, и они предполагают, что многие украинцы разворовывают гуманитарку, что нас безумно бесит и раздражает, потому что мы вытягиваем все последнее, все, что мы можем, собираем максимальный донейшн, тянем все за свой счет, и слышать такое от людей, которые не могут это доказать, это очень неприятно.
Оксана, якщо порівнювати початок повномасштабного вторгнення і сьогоднішні дні, чи якось змінилися процедурні моменти у наданні, у кількості цієї необхідної допомоги, якої потребує наша держава, от, на прикладі вашої саме волонтерської організації? Я скажу так, что вначале, например, мы возили бронежилеты и шлемы, да, то есть это было первоочередное, и турникеты, то есть по медицине было очень много запросов. Насколько я знаю, сейчас одесские бригады ТРО, и у меня мои близкие из ТРО и ВСУ, то есть я знаю, что ребята практически всем обеспечены, но есть задержка, связанная с то, что касается оптики, коллиматоров, ПНВ и дронов. Но еще проблема очень большая в том, что, например, Бахмут-2 ПНВ, к сожалению, ребята погибли, и вместе с ними, естественно, уходит техника. То есть люди предполагают, что они сделали донейшн один раз, и все окей, да, то есть мы обеспечили армию, но они не понимают, что, к сожалению, наши ребята гибнут, и все, что находится на них, это расходный материал. Я очень надеюсь, что благодаря тому, что мы делаем, сохранили хотя бы одну жизнь наших пацанов, наших защитников, я не знаю, нашего всего. Но, к сожалению, вот такие новости приходят, и мы собираем снова деньги, снова все покупаем, снова все идем. Оксана, а як американці зараз за майже рік повномасштабної війни Росії проти України ставляться в цілому до Росії і до того, що ви робите? Русских они ненавидят, украинцев они поддерживают, так что все хорошо, ребят. Они полностью за нас поддерживают. Чи беруть участь вони в зборі коштів, скажімо? Тому що я нещодавно бачив відео, в якому американець пояснював, це в соціальних мережах, і я думаю, що воно було, ну, напевно, очікую, було досить популярним, де він пояснював своїм же співвітчизникам, що підтримувати Україну на державному рівні – це майже нічого не коштує рядовому американцеві. Так, ми розуміємо, як американці цінують і вимагають насправді, куди йдуть їхні податки, і логіка цього пояснення була в тому, що ну фактично кожен американець підтримує зараз Україну, враховуючи те, що Штати одноосібно надали найбільшу підтримку. Тільки Європейський Союз, всі країни Європейського Союзу більше надали підтримки в грошовому еквіваленті. І він сказав, що це менше чашки кави. Та підтримка, яку кожен американець надає. Чи було популярним це відео і чому, власне, що, можливо, ви розумієте, що стало причиною, що таке відео з'явилося, таке пояснення? Вы знаете, многие американцы почему-то считают, что из-за того, что Америка дает много денег, это типа деньги налогоплательщиков. И начинают возмущаться. Давайте поможем кубинцам или там еще кому-то. Ну, то есть начинаются разные разговоры. Но на самом деле мы просим, вы знаете, такого известного человека, я знаю, у меня есть счастье быть с ним знакомым, Гарри, вы у него брали интервью неоднократно. Он живет в Майами, и он очень четко в своих видео объясняет, что и почему и как. В общем, если коротко, дадут нормальный ленд-лиз, тогда ни один налогоплательщик не пострадает ни на $1. Потому что мы, когда приезжаем по Майами, видим кучу техники, которая не используется штатами. Это настолько видно, что оно все стоит, а наши только обещают и не отправляют ничего. То есть есть здесь недопонимание власти налогоплательщиков, но люди все-таки стараются поддержать максимально, чем они могут. Например, ресторан моего мужа выделил $10 000 сразу. Сказали, пожалуйста, только мы тебя просим не ехать воевать. Велика вдячність, Оксано, вам, так, і вашому чоловікові. Так, Гаррі, привіт передавайте неодмінно. І дякуємо за підтримку. Це була Оксана Замфіра, волонтерка з України, яка зараз проживає в Сполучених Штатах, збирає допомогу та надсилає її нашим військовим. – 12 лютого Григорію Мандрику мало б виповнитися 28 років. У його планах на все життя було весілля, пізніше народження дітей, чесний трудовий шлях і старість у колі рідних. Але рашисти обірвали усі ці плани. Про життя дорогих йому людей, про трагічну історію та власні переживання родина героя розповіла нашому журналісту Артему Деркачову.
Він ввечері написав: ми на виїзд, у мене все добре, я як тільки відпишу. В команді учень написав, спитав, чи це правда. І я до останнього не хотів вірити, а потім вже зайшов до Олени на сторінку і побачив. Чоловік сказав: Таня, дзвонила наша Оленка, наш Гріша помер. День народження, 28 років мало бути йому на Трьох Святих, 12 числа. Ну, так сталося, що ми не дочекалися цього дня народження. Григорій Мандрик героїчно захищав батьківщину від ворога, був заступником командира взводу штурмової бригади на Бахмутському напрямку, але під час артилерійського обстрілу 20 січня отримав поранення несумісне з життям. На полі бою осколок 120-ї. Того дня, саме в ту добу, противник дуже активізувався. Там була велика кількість і наступальних дій з боку супротивника, і велика кількість артилерійського вогню та дуже велика щільність його. У 8 годин вже написав його командир ФОК, що Гріша загинув. Гріша загинув, сказав, що вибач, я не зміг його врятувати. У нього попав осколок, і він загинув буквально за менше, ніж за хвилину. Це 10-15 секунд, тобто вони навіть не встигли накласти турнікет. Він каже, щось рука болить, потім одразу каже, щось я ніг не відчуваю, мабуть, мене нормально контузило, і загинув. За словами близьких та рідних, Григорій з самого початку готувався до війни і одним із перших вирушив до військкомату. Телефоную Кузнєцу, кажу, так що там? Він каже, ну все, війна почалась. Ось, і ми одразу з ним в цей же день, через декілька годин зустрілись і разом почали цей шлях. Його ніхто не міг сперти. Він сказав, я пішов, все. Зібрався, його сперти ніхто не міг. Він був такий настоящий патріот України. Достав, відкрив шкаф, достав портфель, там вже в нього все зложено. Я плачу, паникую, і він каже, а я їду на війну. І 8 годин, коли всі стояли в пробках, збирали речі, стояли в пробці на виїзді з Києва, або стояли в чергах в магазині по продукти, Гріша вже був у воєнкоматі, вже був у підрозділі Азову. Звісно, я намагалася його відмовити, але це не та людина. Він в інтерв'ю казав, що краще загинути зі зброєю в руках, ніж бути старим дідом на ліжку. І згадати перед тим, що ти колись дав задню, злякався і не підтримав своїх друзів. Ірпінь, Буча, Гостомель, звільнення Херсону і оборона Бахмута. І цей список можна продовжувати довго. Але навіть після стількох штурмових операцій Григорій не думав про те, щоб покинути армію, а навпаки хотів вивчити для себе нову військову спеціальність. Я йому сказав, синуля, ти 3 ходки зробив, хорош. Він каже, тату, ні, я ще одну зроблю. І після того, каже, контракт розриваю і піду вчитися на сапера. І так він не послухав. До війни Гриша працював на заводі, виготовляв вдома власноруч ножі та дуже сильно полюбляв спорт. Він був дуже освічений, він класно знав історію, і причому і нашої держави, і історію, скажімо так, світу усього в цілому. Плюс він був таким технарем, знаєте, він там і літаки будував у свій час, ось, і ножі кував, звідки, скажімо так, у нього і позивний псевдо таке Кузнєць. Він завжди йшов до своєї цілі, він хотів на змагання виступати. Ми з ним виступали по кікбоксингу на змаганнях, виступали на панкратіоні. Йому не було важливо, які змагання, він любив просто сам дух змагання, тому виступали, де була можливість, там і виступали. Сказав, скільки віджимаєшся, або скільки підтягуєшся. Або просто коли був малий, вибігав, там просто до нього, як бачив, то вибігав, я з вікна виглядав, вибігав до нього, запитував. Я був малий геть, то запитував, Грішка, як стати таким здоровим, як ти? Він каже, займатися потрібно. Займатись, бігати, качатись, підтягуватись, там, віджиматись. Олена повинна була стати нареченою Григорія, але, на жаль, він так і не встиг обвінчатись після своєї пропозиції. Давай, кажу, вже в січні ми одружимося, тобі дадуть там 10 днів, так як по сімейним обставинах. Ти приїдеш, і ми з тобою одружимося. І він мав в кінці місяця приїхати, і мали ми розписатися. Я вже замовила плаття, скинула абонплату за сукню, але, на жаль, 20 числа мені повідомили, що він загинув. Маленький Кирило, за словами мачухи, дуже схожий на Григорія. Саме з ним він проводив багато часу та виховував його як рідного сина. Він його захищав по дорозі, коли гуси нападали на нього, він його брав на ковки, носив. Це
Це було його найбільша любов. Будувати власну сім'ю Григорій планував, коли закінчиться війна. В нього була купа планів на майбутнє, але доля розпорядилась інакше. Залишитись живим, цілим, неушкодженим, одружитись вже нарешті, свій будинок, сім'я. Я хочу розповідати своїм дітям, як ми воювали, про наші подвиги, щоб вони знали історію. Це наш дім, і нам немає куди йти. Їм є куди йти, їм є можливість відступити і піти, а нам немає куди йти. Це наш дім, наша земля і наші території. Побратими Григорія й досі приймають участь у боях на найгарячіших напрямках, і втрата близького друга стала ще одним стимулом якомога швидше здобути перемогу. Президент Джо Байден вважає свій візит до Польщі надзвичайно важливим. Про це під час брифінгу заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він зауважив, що Сполучені Штати цінують ту допомогу, яку Польща надала Україні. Польща є рішучим союзником, величезним прихильником України та щедро прийняла не лише американські війська, але й мільйони українських біженців. Президент хоче подякувати президентові Дуді особисто. Він хоче подякувати польському народу особисто. Матимуть наші діти. Захищай своє. Коли всюди згасає світло, вони продовжують боротись за життя. Кожен день, кожну годину, кожну секунду. Під час війни лікарні стали фортецями світла, де зцілюють не тільки тіло, а й душу. Через втому та біль вони продовжують берегти вогник надії. Їхня нагорода – наші посмішки та обійми. Їхня радість – ще одна врятована людина. Вони знають ціну кожного життя, тому бережуть світло всередині нас. Ми вдячні медикам, які продовжують рятувати людей, незважаючи на темряву за вікном. Дякуємо вам. Важко тримати тил, коли діти на фронті. Що там? Да все добре, вони вийшли, без втрат. Важко, але варто. Твоя кров може воювати. Міністерство охорони здоров'я запрошує українців ставати донорами крові. Донором може стати кожен здоровий повнолітній громадянин України або іноземець з посвідкою на проживання. Зателефонуй до центру крові у твоєму місті, щоб дізнатися про потребу, або зареєструйся на онлайн-платформах Donor.ua чи HealthyMe та заплануй донацію вже сьогодні. Далі долучаємо до нашого ефіру Ігоря Айзенберга, професора Нью-Йоркського університету. Пане Ігорю, вітаємо вас. Вітаю, доброї ночі вам. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Я хотів би почати розмову з приводу анонсованого візиту Джо Байдена до Польщі. Ми вже бачили це, так? Приблизно рік тому, насправді, чи є певний символізм, що тепер знову, майже через рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Джо Байден збирається знову до Польщі? Ну, звичайно, що символізм є. Він, звичайно, що спеціально абсолютно ця поїздка, вона організується в зв'язку з тим, що виповнюється рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну так, і минулого року, наприкінці березня, Джо Байден також був у Польщі, де він тоді виступав з такою доволі сильною програмною промовою. Ну і він буде виступати зараз знову.
Так що щось він, я думаю, скаже цікаве, тому що інакше би, напевно, не планував таку поїздку. Ну, ми можемо розуміти, з чим саме їде Джо Байден до Польщі? Адже, фактично, це буде візит про Україну. Чи не в основній частині. Хочеться без спекуляцій, але, можливо, ви, як людина, яка в Сполучених Штатах, стежите більш внутрішньо за ситуацією політичною, розумієте, з чим саме може приїхати Джо Байден? Звичайно, що це буде візит про Україну, але Джо Байден буде проводити зустріч з лідерами 9 країн НАТО, усіх країн Східного флангу НАТО, так званої Бухарестської дев'ятки. І це дуже важливо, тому що вони можуть обговорювати щось, що можна обговорювати лише при зустрічі віч-навіч. Також в Сполучених Штатах є такі чутки, що президент Зеленський також може зустрітися з президентом Байденом. Щоправда, ніхто не каже, де і саме це може відбутися. Я думаю, що про це не буде ніхто казати, тому що безпека обох президентів має забезпечуватись. Думаю, що, скоріш за все, це може відбутися або в Польщі, або десь на кордоні України з Польщею, з польської сторони. Справа в тому, що просто одразу скажу, чому Джо Байден, наприклад, не відвідує Україну. Просто секретна служба, яка його охороняє, вона каже, що вона не може забезпечити його охорону в потягах. І йому заборонено користуватись потягами навіть на території Сполучених Штатів. Оскільки в Україну прилетіти неможливо, то згідно протоколів секретної служби він просто в Україну приїхати не може. Він має підкорятись своїй охороні в цих питаннях. Тут, знаєте, ви цікаво згадали за потяги. Я сьогодні натрапив на статтю, що Путін почав в останній рік користуватися своїм броньованим потягом. В нього їх, виявляється, це вже друга версія, і його майже не відрізнити від потягів РЖД. Саме через побоювання, насправді. Ігорю, я хотів би, це так до слова було, я хотів би уточнити з приводу того, а наскільки українське питання, яким очевидно Джо Байден займається, і, напевно, те, що він був віце-президентом, коли розгорталися події навколо України, навколо Криму та Донбасу, і адміністрація Барака Обами, принаймні такий погляд з Києва, дещо лояльно поставилася до того, і вже неодноразово звучало, що якби тоді реагували так, як зараз, на російську агресію, то, напевно, подій річної давнини не було і всіх тих страждань. Але це як битологія, так? Якби так сталося. Але українське питання, наскільки воно зараз важливе для американської політики і для американського виборця? 24-й рік? Вибори? Для американського виборця питання зовнішньої політики, як правило, вони десь там на 20-му, 30-му, 50-му місці, коли американський виборець вирішує, за кого йому голосувати. Тобто будь-які питання, не пов'язані з економічним життям Сполучених Штатів, з повсякденним життям виборців, вони на дуже далекому місці. Тому українське питання точно не буде грати вирішальної ролі в тому, як виборці будуть голосувати наступного року. Питання зовнішньої політики, вони починають грати роль у виборах, коли Сполучені Штати беруть участь у війнах, наприклад, скажімо, В'єтнамська війна була дуже непопулярна і звичайно, що вона мала своїм результатом вплив на результати виборів, скажімо, в 68-му, 72-му роках президентських виборів. Війна в Іраку була непопулярна, через неї президент Буш-молодший втратив абсолютно популярність. Тобто, коли Сполучені Штати беруть участь, скажімо, у війнах, гинуть американці, звичайно, що це впливає на вибори. Коли щось десь відбувається, це дуже немає такого безпосереднього значення для американських виборців. Люди дуже цікавляться своїм повсякденним життям. Як вони живуть сьогодні, яка економічна ситуація в країні, як вона впливає на них, і як це, знаєте, залежить від того, як люди сприймають
економічну ситуацію, тому що... Добре, Ігорю, ми обмежені в часі, тоді я перефразую. А які шанси, тому що вже зараз називають можливих опонентів Джо Байдена, а саме це Трамп, ДеСантіс, це якщо республіканці, ну і Пенс, власне, теж, так? Чи не, ну, можливо, зарано зараз говорити, хоча Трамп уже, здається, почав свою передвиборчу кампанію. Наскільки складно буде Джо Байдену переобратися на другий термін? Це залежить здебільшого від ситуації в країні, економічної ситуації, того, як виборці будуть її відчувати. Власне, немає дуже великого значення, хто буде кандидатом в такому випадку від республіканської партії. Я якраз думаю, якщо буде Трамп, то Байдену легше буде перемогти Трампа, тому що Трамп, він продовжує залишатись дуже популярним всередині республіканської партії, але долю виборів вирішують не партійні виборці, а незалежні виборці, які не є членами ні республіканської, ні демократичної партії. І саме серед цих виборців Трамп втратив популярність. Тому якщо Ігорю, він буде кандидатом... Мені підказують вже, що ми маємо йти на новини, але в форматі Бліц просто два запитання. А які шанси в ДеСантіса стати головним кандидатом від республіканців? У нього шанси є. Він хоча не оголошував ще, що він буде йти в президенти, але шанси в нього є. Хоча, дивіться, я думаю, що у Трампа шанси більше, тим не менше. Тому що Трамп дуже популярний серед пересічних республіканців. І там буде боротьба. Якщо ДеСантіс буде кандидатом, ще там будуть кандидати, звичайно, не лише ДеСантіс. Звісно. Там буде боротьба між кандидатами. Ігорю, я обіцяв в форматі Бліц. І ще одне питання. Літаки. Чому Сполучені Штати поки що займають таку позицію? Буквально 15 секунд. Причини дві. Перша причина – Сполучені Штати обчислюють, якою буде реакція Росії, чи не застосує Росія, просто, простіше кажучи, ядерну зброю у відповідь на щось, що роблять Сполучені Штати. Це перше. Друге, Сполучені Штати також обчислюють, що Україна може застосувати от прямо зараз, і якнайшвидше. Літаки – це така річ, що якщо, скажімо, Сполучені Штати вирішать передати Україні літаки F-16, на те, щоб Україна їх могла застосувати на полі бою, ну, це місяці знадобляться. Принаймні більше, ніж півроку, які необхідні для навчання пілотів згідно програми Пентагону. Ось ці два чинники грають роль. Дякуємо за ваші роз'яснення. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був разом з нами. Ну а далі слово Ользі Будко з випуском новин. Дякую, колеги. У США не сумніваються, що Кремль має бажання організувати державний переворот у Молдові. Про це не тільки розповім далі у випуску новин. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини». Для вас працює команда телеканалу Рада. Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. 4:02 в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас. Майже щодня нові домовленості. Та головне, щоб кожна якнайшвидше переростала у конкретне постачання для нашої оборони, у конкретну взаємодію між державами і у конкретні ухвалені документи. Про таке у вечірньому відеозверненні наприкінці 355-го дня війни заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, є прогрес щодо західного озброєння, артилерії, боєприпасів, танків і сучасної бойової авіації. Також президент розповів про перспективи членства України у Євроспільці. Маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети – підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього.
Швидше постачати Україні якнайбільше зброї, закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка. Але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні з боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння, бронемашини, бойові машини піхоти і бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на два фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. 2 ракетних та 16 авіаційних ударів завдав противник упродовж доби. 15 разів стріляв із реактивних систем залпового вогню. Про таке йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Водночас авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ і артилерії завдали 17 ударів по районах зосередження окупантів. У ЗСУ спростували заяву росіян про захоплення села Красна Гора, що поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі CNN речник східного угруповання ЗСУ Сергій Чараватий. Додав, там тривають бої і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуювати звідти поранених. Мріють про європейське село та чекають на повернення сусідів. Мешканці посад Покровського на Херсонщині, яке 8 місяців було під окупацією, допомагають один одному відновлювати житло. Більшість будинків тут потрощені через обстріли росіян. Людям привозять їжу волонтери, благодійні фонди допомагають із будівельними матеріалами. Наталія Якобсон продовжить. Наша хата розвалена, невозможно жити там. Будинок Сергія постраждав через обстріли окупантів. Зараз він вимушений жити у сусідів. Ще поки нічого не робили, так укутали пленкою, тентом, вікна позабивали, поки все. До тепла, а потім тепло вже прийде, будемо там заново все перестраювати. Та попри труднощі допомагає односельцям, які повернулись рятувати залишки майна. Так, допомагаємо селу, допомагаємо. Кумов'я у мене служать, воюють. Їм допомагаємо, накриваємо хати. Для села, що треба, в сільській раді гукають, їздимо, дрова возили, ось 2 дня прийшов вагон. Через 3 місяці після деокупації тут досі немає ані світла, ані газу. Воду подають через день і лише в частині села, де на свердловину поставили генератор. Тим, у кого було електроопалення, сільрада видала грубки. Також людям виписують будівельні матеріали. З ними допомагають благодійні фонди. Дають і шифер, і USB-листи, рейку. Кому що треба, то дають потихеньку. І потрохи там відновлюємо по чуть-чуть. Дрова, все, по 200 кг дров дали. Це тут я вже одну ходку відвіз. От гуманітарна допомога теж дали сьогодні. Магазини тут не працюють. Їжу та засоби гігієни привозять волонтери. Щоб допомогти із водою, привезли стаціонарні фільтри для води. Ми вже 6-й раз приїжджаємо саме до Херсонської області. Попереднього разу ми дізнавалися в людях, які є потреби, що треба. У нас був сформований набір для людей, саме можливість для сім'ї нормально їсти певний час. Це був сформовані каші, суміші, хліб, вода і так далі. Це дає можливість, в принципі, нормально людям мати якийсь резерв по продуктам. Прийшов до штабу по гуманітарну допомогу і Микола. До війни був аграрієм. До села повернувся менше місяця тому. Будинок, каже, вцілів, а от довкола все потрощене. Всі постройки побито, 2 машини, трактор, техніка повністю розбита вся. Так що землею нема вже чим займатися. До самого населеного пункту військові РФ не заходили, але активно працювала артилерія. На момент окупації тут залишилось тільки 20 місцевих, серед яких і Віктор. Чоловік категорично відмовлявся покинути господарство. Від обстрілів 8 місяців переховувався у погребі. Стріляли з пушок, з нас стріляли, звісно.
Били зетів, фосфор кидали в нас. Коротше, кожен день таке було. Наші війська тут були. Ми солдати тут були наші. Вони стояли, руські стояли за каналом там аж туди, на Херсон. А наші солдати тут були, ми допомагали їм все, і молоко давали, яйця, все. І нам солдати теж давали всього. В селі залишилось чимало безпритульних тварин. І їх раз за разом евакуйовують зоозахисники. Ми продовжуємо допомагати і людям, і тваринам, бо це дуже важливо. Не кожен має можливість вивозити своїх тварин. Багато людей залишають, бо хочуть врятувати своє життя. У нас був один лемур, так загалом котики, собачки. До повномасштабного вторгнення тут проживали понад 2300 мешканців. Зараз менше, ніж 2,5 сотні. Дуже багато спалених, зруйнованих, але люди все одно повертаються до своєї рідної землі, щось лампічать, щось підбудовують, бо хочуть проживати на своїй землі. Повернутися у рідне село, каже Лариса, планують багато її сусідів, а після війни, вірить, посад Покровський відбудують і зроблять тут село європейського типу. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Франція і Канада закликали своїх громадян виїхати із Росії та Білорусі, а також утриматися від поїздок до цих країн. Негайно залишити Росію своїх громадян просили і у США. Пов'язано це із посиленням мобілізаційних процесів у Росії та Білорусі, а також із запровадженням обмежень на в'їзд та виїзд. Покинути ці території людям рекомендували комерційним шляхом. Незалежних підтверджень заявам про спробу Росії організувати державний переворот у Молдові немає, проте у США не сумніваються, що Кремль має таке бажання. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Так він відреагував на заяву президента Молдови Майї Санду, у якій йдеться про можливу спробу Росії дестабілізувати політичну ситуацію у цій країні. Про подібні плани росіян раніше попереджав і президент України Володимир Зеленський. Ні, незалежних підтверджень немає, але ми точно не ставимо під сумнів здатність і бажання росіян і Путіна спробувати це здійснити. Словаччина на рік продовжила тимчасовий захист для українців. Про це повідомили у прес-службі Міністерства реінтеграції України. Таким чином, посвідчення про тимчасовий притулок автоматично залишатиметься дійсним до 4 березня 2024 року. Нагадаю, цей статус надає право для українців отримувати матеріальну допомогу, працювати на території Словаччини, здобувати середню та вищу освіту, а також розраховувати на медичну допомогу. Це були головні новини на цю мить. Наступний випуск менш ніж за годину. А далі ефір марафону продовжать мої колеги Олеся Ніцевич та Вадим Колодійчук. Друзі, ваш ефір. Олю, дякуємо тобі. До зустрічі о 5-й з фінальним в цій зміні твоїм випуском новин. Ми ж до 6-ї ранку з нашою аудиторією, а в цій годині будемо говорити про таке. Європейські цілі України стають реальністю. Країна планує вже цьогоріч розпочати переговори щодо членства в Євросоюзі. Ми маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети. У Бахмуті жодного безпечного місця. Влада закликає місцевих евакуюватися. Зараз в місті Бахмуті в'їзд-виїзд дозволено особам, які прописані, мають прописку в місті Бахмут. Моторошні цифри. У департаменті Офісу Генпрокурора відзвітували про страшні злочини росіян. На сьогодні це вже понад 86 тисяч злочинів, які пов'язані з російською агресією. З них 67 тисяч – це безпосередньо воєнні злочини. Коли окупанти понесуть покарання? Українська дипломатія нині має чітке завдання посилити свої позиції у всіх регіонах. Про це заявив президент України в своєму щоденному зверненні. Володимир Зеленський наголосив, що наша дипломатична активність дуже висока, але головне, аби кожна конкретна домовленість прискорювала перемогу України. І загалом українська дипломатія має чітке завдання – вийти в усі регіони світу, де наша позиція поки що недостатньо представлена. Зробити Україну та українські інтереси зрозумілими для усіх тих держав і народів, з якими ми поки що не маємо стабільних зв'язків. Це стосується як азійських напрямків, так і Африки і Латинської Америки.
Він мріє про цілий корабель гуманітарної допомоги для України, а ще про перемогу для нашої країни. З початком повномасштабного російського вторгнення Олексій Прокопенко з Одещини вже багато років, який проживає у США, присвятив себе волонтерству. Він згуртував команду небайдужих, яка за перші 3 місяці зібрала допомоги на $10 мільйонів. А ще саме він став ініціатором перейменування перехрестя Брайтон-Біч у Нью-Йорку на український шлях. Пане Олексію, вже бачимо вас в ефірі і вітаємо. Вітаю студія, вітаю Україну. Олексію, давайте почнемо з меншого, так би мовити, хоча досить цікавого. Перейменувати Брайтон-Біч. Ви ж майже на святе для росіян посягнули. Це свого роду була інформаційна перемога, інформаційна диверсія, можна так сказати, проти всього руського, проти руського міру, тому що ми цим підкреслили, що нічого не належить Росії там за її межами. А те, що належить, наприклад, світові, те належить і українцям. Власне, тому Брайтон-Біч – це таке в собі було уособлення для росіян чогось російського, але це насправді не так, тому що Брайтон завжди був інтернаціональним. Зокрема, там жили вихідці із радянської Одеси. Власне, тому ми вважаємо, що це була інформаційна перемога для українців і для одеситів, які все життя вважали себе українцями. Так, і маленька Одеса, неспроста цей район називався. Я просто про те, що росіяни, якщо навіть подивитися різну їхню творчість, так би мовити, там фільми, музика, вони ж всіляко просували, що це саме російський квартал, російська вулиця, так? Тобто це все росіяни. Як тепер їм там живеться, гуляється з такою назвою? Для росіян, які вважають, що Росія і руський мір – це щось одне таке єдине, яке повинно панувати в світі, практично нічого не змінилося, але вони змушені ходити по цьому перехресті, який додатково тепер називається ще Ukrainian Way. Але ми за допомогою наших волонтерів, друзів в Гуглі, намагаємося змінити ще й на картах цю назву, щоб цей район все ж таки з часом був перейменований на Ukrainian Way, тому що ми, по суті, забили такий великий цвях інформаційний, те, щоб цей Брайтон, який для росіян був російським, але був трохи змінювався. Це, скажімо так, наш вклад нашої команди в цю інформаційну теж перемогу над Російською Федерацією. І ще треба додати, що це дуже важливо для всіх тих, хто проживає на Брайтоні, і особливо це важливо для українців у світі. Якщо говорити більш ширше про інформаційне протистояння з російською пропагандою, в цілому, наскільки вона поширена в Сполучених Штатах? Тому що, до прикладу, деякі американські телеведучі часто, я чую, поширюють просто наративи, які, я чув з російського телебачення. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильна і інституційна російська пропагандистська машина. Крім того, що вони воюють на полі бою, мета російської нації – знищити українців як явище у світі. Не просто в Україні, взагалі в цілому світі. Економічно, культурно, фізично. І це, власне, вони діють всіма цими ресурсами, наявними у них. Інформаційні кампанії, інформаційна битва, я завжди про це говорю, що інформаційну війну виграє той, хто виграє інформаційну битву. І власне, в цьому багато закопано і полягає. Ми, українці, повинні гуртуватися по всьому світу і думати про те, що інформаційну битву ми також повинні вигравати. І це, власне, завдання українців за кордоном. Що стосується американських каналів, то, знову ж таки, ми собі навіть не уявляємо, які колосальні гроші Росія вливає в свої платні роти по світу, в тому числі і в Сполучених Штатах, щоб ці наративи просовувати. Власне, тому ми повинні консолідуватися з українськими організаціями, діаспорними організаціями української держави для того, щоб голос українців у світі звучало так само, як на картинці, чесно, відверто, прямо, про те, що відбувається у світі, про те, що відбувається в Україні. Олексію, як ці інформаційні вкиди з боку Російської Федерації, вони проявляються практично серед людей? Як реагують на це місцеві? Тому що дуже багато з початку повномасштабного вторгнення у закордонних країнах проводилися мітинги на підтримку нашої держави. Що зараз відбувається?
У нас є, я розкажу про Сполучені Штати, наприклад, зокрема в Америці, зокрема в Нью-Йорку, від початку повномасштабного вторгнення одесит Артур Згуров, це лікар український, який щотижня збирає людей від імені громади міста Нью-Йорку на ці мітинги. Це серйозно впливає на думку американських виборців, тому що Нью-Йорк – це економічна частина, економічна столиця світу, і це, власне, серйозний такий сигнал для того, що ми стабільні, ми в своїй боротьбі стабільні. Як це впливає взагалі на кон'юнктуру інформаційну в Америці? Важко сказати, але треба сказати, що роботи не початий край. Тому що інформаційний вибух відбувся, зараз трошки він спадає, і якщо його не підтримувати, певний рівень інформаційної, скажімо так, певний інформаційний градус не підтримувати за допомогою мітингів, за допомогою інтелектуальних публічних дискусій, за допомогою круглих столів, за допомогою розмов, зустрічі з конгресменами, просто воно затухає. Люди втомлюються від війни так чи інакше, тому нам потрібно, українцям за кордоном, тримати цей градус на висоті. Я коли говорив про ведучих, я от згадав Такер Кларксон, наприклад, такий ведучий на Fox News. Ну, як американці до нього ставляться, і враховуючи те, що часто він якраз підіграє російській пропаганді? Я знаю про цього ведучого, я знаю такий канал Fox News, який тут функціонує. Що можу сказати про те, що в основі своїй Сполучені Штати і Пентагон, і спеціальні служби, і Білий дім – це не в залежності від політичної кон'юнктури будуть підтримувати Україну, незалежності від партійної приналежності. Чому? Тому що Росія є стратегічним ворогом для країн НАТО і в першу чергу для Сполучених Штатів Америки. Тому я на це не зважаю і закликаю всіх на це не зважати. Тому що розумні люди і люди, які справді розуміють, яка загроза стоїть сьогодні перед світом, вони не зважають на це, зважаючи просто, що це політичні ігри певної політичної партії. Тому в основі своїй Америка буде підтримувати Україну, американці будуть підтримувати Україну, більше чи менше, але в загальній кон'юнктурі перемога спільно з американцями буде за нами. Олексію, мені здається, що якби українські волонтери могли придбати F-16 чи F-15, напевно, вони вже це зробили, але ми розуміємо, що це політичне питання. А як в цілому ставляться американці до цієї ініціативи? Тому що я сьогодні встиг ознайомитися з колонкою Джефрі Фішера. Це американський пілот з 30-літнім стажем. І він був військовим аташе в посольства Сполучених Штатів в Австралії та Косово. І от він закликав якомога швидше передати військові сучасні бойові літаки Україні. Це він написав в колонці The Hill, і він це акцентує, точніше аргументує свою позицію тим, що доктрина Сполучених Штатів полягає в тому, що вони повинні переважати технічно над ворогом. Інакше війни затягуються. І він наводить приклади тих воєн, скажімо, В'єтнам, де Сполучені Штати йшли саме таким чином, і ми розуміємо, чим все це закінчилося. Як рядові американці до цього ставляться, до такої ідеї? Рядові американці давно закликають своїх конгресменів і сенаторів надати Україні надпотужну зброю, яка тільки існує в Сполучених Штатах, бойові літаки, флот і все решта. Тому що американці просто втомилися від того, що багато років їх постійно лякають самої школи, їх постійно виховують в тому, що Росія – це страшний ворог Сполучених Штатів, але ніхто здолати їх не може. І з'явилися герої-українці в 21 столітті, які і у всього світу з'явився шанс просто розбити Російську Федерацію в пух і прах. І, власне, тому звичайні американці апелюють за те, щоб дати українцям всі інструменти для того, щоб вони перемогли Росію на полі бою. Тому це, я думаю, і якщо зважати на те, що Сполучені Штати не такі прості, як здаються, скажімо так, у всіх військових конфліктах, зокрема тут в в цій війні з Росією, то я думаю, що нас чекають сюрпризи зі сторони американської держави. Найближчим часом, можливо, приїзд Джозефа Байдена до Польщі трошки роз'яснить картину.
Олексію, давайте наостанок нашої розмови поговоримо про вашу мрію безпосередньо, про яку ми заявляли, про корабель гуманітарної допомоги. Чи можете ви детальніше озвучити у нашому ефірі на широкий загал, яку саме допомогу надає ваша волонтерська організація і наскільки це складно або легко от в нинішніх умовах, я маю на увазі транспортизацію? Дякую за запитання. Дуже важливо. Насправді, станом на сьогодні за міжнародними організаціями, за даними Міжнародної організації міграції, 40% населення України потребує гуманітарної підтримки і допомоги. Зокрема, наша команда сформувалася навколо цієї ідеї, і ми, як частина великого Help Ukraine центру в Польщі, який був створений українськими бізнесменами, ми утворилися для того, щоб допомагати Україні тримати потік гуманітарної допомоги до України на певному рівні. Ми знаємо, що роботи багато організацій, які утворилися в перші дні війни, вони зникли. А наше завдання – об'єднати навколо українського питання і продовжувати об'єднувати справжні друзі України, які будуть з Україною до кінця. Ми знаємо, що перед нами багато роботи. Ми знаємо, що від нашої роботи волонтерської дуже багато залежить в Україні, зокрема з цивільними. Ми працюємо з цивільними вантажами, шукаємо їх в індустріальних обсягах і відправляємо контейнерами до України. Власне, унікальна можливість і унікальна роль нашої організації, що ми безкоштовно доправляємо для всіх організацій, які існують в Америці, ці вантажі до України. Чому вдається тримати це на плаву, як це вдається, тому що дуже багато компаній йдуть на зустріч, дають якісь послуги про-боно. Звичайно, ми фандрейзимо кошти, ми шукаємо кошти, ми завжди їх потребуємо, але, зокрема, вся наша робота – це наші волонтери і наша команда. Тому моя мрія про корабль гуманітарної допомоги для України – це мрія, яку наша команда здійснить в реальності. Який це буде корабль, залежати від того, наскільки довго триватиме війна. Але ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Тому закликаю долучатися до нас, допомагати нас, підтримувати всім іншим структурам і організаціям, які працюють на Україні за кордоном. Олексію, ми дякуємо вам, дякуємо за вашу позицію, за вашу допомогу потужну. Олексій Прокопенко, волонтер, президент фонду Help Ukraine Center USA, був з нами на зв'язку. Дякую. Уперше з часів СРСР Росія відновила виведення в море кораблів із ядерною зброєю. Про це йдеться у звіті норвезької розвідки. Тамтешні аналітики певні, що тактична ядерна зброя може становити особливо серйозну загрозу у сценаріях потенційного протистояння Росії та НАТО. Основна частина ядерного потенціалу розміщена на підводних човнах та надводних кораблях Північного флоту. У доповіді розвідників йдеться, що за радянських часів військові кораблі Північного флоту регулярно виходили в море із тактичною ядерною зброєю, проте із часів Холодної війни про подібні випадки відомо не було. У Бахмуті нині немає жодного безпечного місця. Про це наголосив в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він сказав, що кожен квадратний метр території обстрілюється ворогом, тому влада наполягає, аби місцеві жителі евакуйовувалися. Наразі у Бахмуті залишається приблизно 5 тисяч дорослих мешканців і понад 100 дітей. Дітей всього менше 140 осіб уже, але про це будемо пізніше коментувати. Діти всі, які були статусні, так звані, тобто це дитячі будинки, діти, які з складних сімей, позбавлені прав, їх батьки були, ці діти всі евакуйовані. Їх кількість була більше 12 тисяч. 389 будівель обстежили і 114 завалів розібрали. Українські рятувальники у Туреччині продовжують працювати, допомагаючи уцілілим після землетрусу. Хоча шансів знайти живих під бетоном щохвилини менше, надії не полишають. Про це повідомив в ефірі телеканалу «Рада» пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий. Каже, що нині працюють на спеціалізованій техніці, яку взяли із собою. Сьогодні ми витягли з-під завалів 12 тіл людей, а якщо брати з початку робіт, то це 34 тіла людини. І 7 людей отримали кваліфіковану допомогу від наших медиків, які входять в наш зведений загін ДСНС. Першочергово це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей.
У Румунії стався землетрус магнітудою понад 5. За інформацією Європейського середземноморського сейсмологічного центру, поштовхи були зафіксовані на глибині 15 кілометрів і були магнітудою 5,3. Інформація про потерпілих наразі відсутня. У центрі попередили, що найближчим часом поштовхи можуть повторитися. Крок за кроком, постріл за пострілом, залп за залпом, бій за боєм. Вони звільняють нашу землю від ворога. Впевнено, планомірно і невідворотно. Крок за кроком. Аж до самої перемоги. Слава сухопутним військам Збройних сил України. Скажи чесно, як ти? Бувало і ліпше, але загалом нормально. Людина до всього звикає. Вигрібаю. У мене робота така. Це складно, та сумую за сім'єю. У мене сім'я виїхала 24-го. Я почав пробувати медитувати. Кажуть, це заспокоює. Уяви, що в руках у тебе сокира, склади долоні одна до одної, зроби глибокий, плавний вдих і заведи руки за голову. Спробуй максимально напружити руки і тиснути долонями одна на одну. Потім із сильним, активним видихом зроби різкий рух вперед, ніби пробуєш розрубати сокирою повітря. Повтори вправу кілька разів до відчуття полегшення. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут. Енергофронт починається з твоєї оселі. Сьогодні мільйони старих ламп щодня споживають понад гігават безцінної енергії. Заміни їх. Зміцни Енергофронт. Програма допомоги Євросоюзу дозволяє українцям безкоштовно обміняти 5 ламп розжарювання на сучасні економії в будь-якому відділенні Укрпошти. Щоб гарантовано їх отримати, бронюй лампи застосунку «Дія». Заміни лампи. Додай енергії країні. Несемо світло разом. Понад 134 тисячі випадків кермування у стані сп'яніння поліцейські зареєстрували за минулий рік в Україні. Наша Вікторія Прокопчук продовжує чергування столицею. Віка, чи не траплялося вам цієї комендантської години водії на підпитку? Вітаю, колеги. Зараз на вулиці ані людей, ані машин. Ті авто, які зрідка приїжджають, то мають спецперепустки, тому говорити про те, що хтось з водіїв може бути в стані підпитку, то це буде нелогічно. Проте поліції підвели таку статистику за минулий рік, і от що говорять, прошу пряму мову. Конкретно по місту Києву це 10 710 випадків, які зафіксовані поліцейськими за минулий рік. За останню годину тут зустріли комунальника. Чоловік їхав на своїй вантажівці, говорить про те, що виїхав сюди на вулицю через те, що має працювати. Прошу пряму мову. У нас чергування, ми заступили на зміну. Працюємо 3 водителя. От, власне, зараз така ситуація в Києві. Будемо продовжувати чергувати і також вмикатися до вас в ефір. Студія. Віко, дякуємо тобі. Нагадаємо нашим глядачам, що до завершення комендантської години в Києві лишається 28 хвилин. Власне, тоді вже і оживуть вулиці. Ну і сподіваємося, твоя зміна закінчиться і ти відпочинеш після чергування з поліцейськими. Це була наша Вікторія Прокопчук. На північній Салтівці у Харкові рятувальники все ще продовжують розбирати завали поруйнованих будинків. Аби відновити масив, залучають іноземних спеціалістів. Які роботи проводять на північній Салтівці та як планують відродити район, дізнавалася кореспондентка Катерина Кусмарова.
Північна Салтівка – найбільш постраждалий житловий район Харкова. Аби ліквідувати наслідки обстрілів, тут щодня працюють не лише комунальники, а й підрозділи ДСНС. Рятувальники допомагають будівельникам, котрі взялися за відновлення об'єктів. За допомогою своєї техніки вони активно демонтують аварійні конструкції будинків, які були пошкоджені, щоб вже у майбутньому будівельники змогли їх замінити новими. Так, верхолази аварійно-рятувального загону ДСНС активно демонтують аварійні конструкції у 9-поверхівки, у яку влучив артилерійський снаряд. Рятувальники кажуть, що зараз головна задача – це розібрати аварійні конструкції для безпечної роботи будівельників у подальшому. На зараз нашим відділенням є завдання по деблокуванню та демонтуванню аварійних конструкцій будівлі, які можуть завдати шкоди оточуючим, які можуть проходити біля цієї будівлі, та мінімізувати ризики щодо валу наступних його конструкцій аварійних. Усього в місті пошкоджено понад 4500 будинків. 500 з них не підлягають відновленню. Більшість знаходяться на Північній Салтівці. До відбудови Харкова також залучаються і іноземні спеціалісти. Зокрема, за пілотним проєктом, розробленим командою архітектора Нормана Фостера, на Салтівці у пішій доступності від дому планується зробити навчальні заклади, спортивні споруди, місця для відпочинку та роботи, магазини. Тут планується зробити житло нового типу з підземними паркінгами, системами енергозбереження та локальними котельнями. Завжди, коли місто відновлюється, то стає краще, сильніше. І, власне, це ми показуємо в генеральному плані, тому що очікуємо, місто в майбутньому стане кращим, стане більш привабливим, стане таким соціальним магнітом, який буде притягувати і закликати людей повернутись. Бо всі ми соціальні істоти, і нам потрібно збиратися разом. Нам всім потрібна підтримка один одного. Зараз ведеться робота над створенням повної 3D-моделі Харкова та житлових районів, зокрема Північної Салтівки, що дасть можливість отримання повної віртуальної моделі міста з точними розмірами. Через війну психологічної допомоги потребуватимуть майже 15 мільйонів українців. Такими є прогнози Міністерства охорони здоров'я. У МОЗ вважають, що щонайменше кожен 5-й українець матиме негативні наслідки для свого психологічного здоров'я, а в кожного 10-го ці проблеми призведуть до важких хвороб та недуг середньої тяжкості. Детальніше про вплив війни на життя українців поговоримо з психотерапевтом в Сполучених Штатах Америки Катерина Сабанська-Меліло. Вона доєднується до нас наживо. Пані Катерино, наші вітання вам. Доброго вечора, ночі. Пані Катерино, в психології є такі 5 стадій прийняття горя, серед яких заперечення, гнів, компроміс, депресія і, власне, прийняття. От українці, люди, які зіткнулися з війною за рік повномасштабного вторгнення, пройшли усі ці 5 стадій, чи на які ми зараз перебуваємо? Ви знаєте, це дуже індивідуально. Хтось з вас пройшов всі 5, хтось з нас пройшов ще на першій стадії. Це дуже залежить від того, як ми ввійшли в війну, у якому стані ми були, що було з нами, що коїлося в нашому житті. Хтось увійшов в війну після відпустки, хтось війшов у війну після ковіду, чи хтось війшов в війну просто маючи нормальне життя. І тому хто на якій стадії, це дуже індивідуально. Добре, якщо говорити в цілому про те, як війна впливає на морально-психологічний стан. З моральним, здається, ми розуміємо, українці борються, українці намагаються, в переважній більшості, наближати перемогу нашої країни, а з психологічними аспектами, як бути? І найключове, напевно, питання, як зрозуміти, що ти вже сам, простою мовою, не вивозиш, і тобі потрібно звернутися до людини, яка тобі допоможе, і причому фахово допоможе. Ви знаєте, коли мені завжди ставлять це запитання, як війна впливає, мене одна відповідь – негативно. Вона не може війна впливати якось інакше. І тому на емоційний стан вона впливає дуже погано. Це призводить, на жаль, це травма, і травма завжди призводить до якихось наслідків. Знов-таки ми кажемо, що у когось ці наслідки будуть більш такі непомітні,
чи помітні, і та людина може справлятися сама. А для деяких будуть наслідки, коли це буде вже посттравматичний стресовий синдром, коли людина, наприклад, буде дуже різко реагувати та емоційно не справлятися, як ви кажете, не вивозити, коли якісь тригери з війни, чи дощ сильний, чи ще щось коїться, чи грім гримить. Навіть такі фізичні явлення, як зовнішні, будуть негативно впливати на людину. Що робити? Коли звертатися до психолога чи за допомогою? Мені здається, що за допомогою чи до психолога треба звертатися, коли ти відчуваєш, що ти не справляєшся. Як це, знаєте, Ну як це зрозуміти? От я, наприклад, нещодавно, знову ж таки, через марафон дізнався, хоча ні, здається, я в Ютубі бачив цю рекламу, про те, що є психологічна підтримка для чоловіків. Мене здивувало, що це саме для чоловіків, але потім я проаналізував, і все-таки оцей комплекс маскулінності, так, він, напевно, заважає багато кому. І, напевно, потрібно підхід особливий. Але, знову ж таки, це ж потрібно зважитись на це. І тут зараз мова не тільки про чоловіків чи жінок, так в цілому. Потрібно ж зрозуміти і зважитись на цей крок. От як почати самодіагностику, щоб потім тебе вже продіагностували краще? Ви знаєте, ви мене зараз натолкнули на думку, що якщо ви питаєте себе, чи потрібен мені психолог, так, то я думаю, це вже такий критерій, коли він потрібен. Це дзвіночок. Тому що ви... Так, ви відчуваєте, що щось з вами коїться. Так, у нашій культурі. Але мені здається, коли я починала, ще психологія не була на такому рівні. Але зараз багато вже людей звертаються. Тому я би сказала, якщо ви відчуваєте, що вам потрібен психолог, звертайтеся. Зараз дуже багато безкоштовних послуг, які надають. Дуже багато хороших спеціалістів. Так, треба знайти ще. Але все ж таки зараз дуже багато моїх колег, які проходять курси з воєнної психології, з роботи з травмою. І так, багато хто робить лише перші кроки у цій галузі, але, знаєте, ми всі під цією війною, ми всі у одному човні, якщо можна так сказати. Добре, Катю, дозвольте, контраргументи. Якщо раптом хтось замислюється над тим, що чи потрібен мені психолог, і одразу сам же собі відповідає, та ні, не потрібен, я справлюсь, все нормально, тримаюсь. Ну, тобто, що в такому разі робити? Ну, ми ж, по-перше, в людину не зазирнеш, навіть близькі часто не можуть розуміти, що відбувається всередині там, коханих чи рідних. А як самому зрозуміти, як самому себе переконати, що ні, ну, самому розібратися не вийде? Я думаю, що життєва ситуація підкаже, якщо що у мене не виходить. І, знаєте, у всіх війна формує стресостійкість. Ні, не так. У нас є стресостійкість. Так? І якщо ми її використовуємо, знаєте, це дуже багато теорій кажуть, як воно, я не знаю, у кого є. Воно генетично, у когось є, у когось нема. І ось доходимо ми, я йду сьогодні за кофе і дивлюся, що щось мені поганенько. Щось я ходжу кожен день за кофе, а сьогодні ось навіть не хочеться ставати з ліжка. І якщо не хочеться ставати з ліжка, що я роблю? Я дозволяю собі залишитися і ще доспати. І якщо я ще досплю, окей, мені ці 2 години дали наснаги піти за цим кофе. Якщо дали, я впоралася з цим стресом, який зараз був. Якщо не дали, це такий маленький дзвіночок. Мені може не так добре, як я уявляю, що мені добре. Пані Катерино, зараз дуже активно проявляється посттравматичний синдром у людей.
ті, які виїхали за кордон, ті, які залишаються в Україні. І даний діагноз чи даний синдром, він оповитий, знаєте, такими міфами, що він себто розвивається лише у людей слабих духом, чи він розвивається у тих, хто у небезпеці, або необхідно звертатися обов'язково за допомогою. Ви можете розказати, в чому конкретно він проявляється і як розпізнати оті сигнали, що дійсно у людини початок посттравматичного синдрому і що робити? Так, на жаль, він зараз проявляється, тому що саме цей посттравматичний стресовий синдром, він проявляється після 6 місяців, як якийсь тригер був. Там є 5 симптомів. Один з перших – це біль, фізична біль, з якою людина просто не може справлятися. Це будь-яка біль може бути. Другий симптом – це коли зараз в мене просто на англійській мові це все йде. Другий симптом – це коли є якийсь... Одну секундочку. Кажіть, ми спробуємо допомогти. Так. Я думаю, десь я тут, але це воно ж на англійській. Так, кошмари, нічні кошмари. Так. Третій симптом, коли в мене такі думки, з яких я не можу позбутися. На англійській це intrusive. Нав'язливі думки. Дуже дякую. Тобто я йду за кофе, а в мене думки про, наприклад, те, що нав'язливе. Ви правильно сказали. І ще один – це flashbacks. Ну, тобто так, з минулого, спогади з минулого неприємні. Flashbacks, так? Це коли я от сиджу, так, чи лежу у ліжку і хочу заснути, а в мене я згадую там, як я побачила, ракета падає на землю. Так, і ці 5 симптомів, якщо вони є, ми кажемо тому, що це посттравматичний стресовий синдром. Вибачте, всі 5? Всі 5 чи хоча б частина з них? Так. Всі 5 одночасно повинні бути. Всі 5 і не раніше 6 місяців. До 6 місяців ми можемо казати, там ще є, це важко пояснити, тому що це професійні, це з ДСМ, так, з такого великої енциклопедії захворювань. Так, тому є з першого місяця, коли все починається, може розвиватися до 3-го місяця і до 6-го місяця. Коли звертатися, коли всі 5 є? Звертайтесь одразу. Знов, коли звертатися. Якщо навіть мене один симптом нічні кошмари мучає, знову таки, звертайтеся до психолога. Знаєте, краще звернутися та сказати собі, воно на мені не допомогло. Чи «О, дякую, щось я взяв», ніж не звернутися і потім знайти себе у більш важкому становищі. Так, на жаль, якщо можна себе знайти. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і дали практичні дієві поради. Катерина Сабанська, Меліло, психотерапевт у Сполучених Штатах Америки, говорили про вплив війни на психіку українців, а також посттравматичний синдром. Польща розпочала навчання українських військових на танках «Леопард». Військовий навчальний полігон, де відбувається цей вишкіл, відвідали польський президент Анджей Дуда та міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Наша кореспондентка Світлана Усенко також перебувала на місці події. Свинтошов – це велике військове містечко, розташоване на південному заході Польщі. Сьогодні це один з найбільших полігонів НАТО. Його площа налічує понад 37 гектарів. Вона має певні особливості рельєфу. Це піщані поля, болота, ліси. Саме тому цю територію було обрано для військових навчань ще наприкінці 19 століття. Сьогодні у Свинтошов базується 10-та танкова бригада польських військ. І саме сюди наші партнери доправили перші славнозвісні танки «Леопард», які згодом поїдуть до України.
dający możliwość wykonywania różnych zadań. Леопард – дуже маневровий танк і може виконувати різні завдання. Якщо українські військові його швидко опанують, то він дуже швидко покаже свої результати на фронті. «Леопард» – танк нового покоління. Він має цупку броню, працює на дизельному паливі та може розвивати швидкість до 70 км на годину. А також воювати за будь-яких погодних умов і в будь-який час доби. Я можу сказати, що машина дуже якісна, дуже хороша. І саме те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони деякий час воюють уже на танках на наших. І тому вивчати даний танк їм вже набагато легше. Після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект. Natomiast co jest dla nas najważniejsze tutaj właśnie w Gościnne Progi? Що є для нас важливим зараз тут у Святошів, щоб українські військові швидко опанували «Леопард». Ми робимо все для того, щоб вони це зробили якомога якісніше. Навчання проходять не тільки на полігоні, тут у будинку знаходяться симулятори різних бойових задач, на яких вони так само відпрацьовують свої навички. Від початку лютого 105 найкращих українських танкістів проходять навчання на «Леопардах» у Святошів. І зазвичай воно триває 10 тижнів, але польські інструктори обіцяють його скоротити до 5, адже на українському фронті цінується кожна хвилина. І чим швидше ці надсучасні красені потраплять до нас, тим швидше ми почнемо свій контрнаступ. Зараз огляд новин. Україна готується до деокупації Криму. Про це заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Таміла Ташева. За її словами, для забезпечення керованості ситуації після звільнення півострова потрібно створити місцеві військові чи військово-цивільні адміністрації. Також необхідно знайти підходи та нівелювати багаторічний вплив російської пропаганди, а особливу увагу приділити роботі з дітьми. Крім того, Ташева звернулася до росіян, які незаконно перебувають на території Автономної Республіки. Громадяни Росії, які незаконно переїхали в Крим. Час, коли ви можете вільно і безпечно, хоч і незаконно залишити український півострів, добігає кінця. Думаю, вам варто потурбуватися, аби встигнути знайти собі житло на території Росії, якщо його у вас немає, та вивезти майно. Уявіть, які будуть ціни і попит, коли українська армія звільнить Крим. В Україні мало не щогодини збільшується кількість воєнних злочинів. Про це в ефірі телеканалу «Рада» повідомив заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора Тарас Семків. На тепер від дій окупантів загинуло майже 9 тисяч цивільних, з них майже 500 дітей. На сьогодні це вже понад 86 тисяч злочинів, які пов'язані з російською агресією. Із них 67 тисяч – це безпосередньо воєнні злочини. За результатами вжитих Офісом прокурора в координації з іншими органами правопорядку заходами вже вдалося повідомити про підозру 639 осіб з числа вищого політичного керівництва Російської Федерації за ведення агресивної війни проти України, а також 270 осіб за фактами вчинення конкретних воєнних злочинів. Росія отримує на бойовому чергуванні у Чорному морі 11 кораблів, з них 3 ракетоносії. Про це повідомив речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Ворог намагається саме підводні човни часто використовувати. Власне, всі про це знають, що під час спуску саме з підводного човна відразу фактично не можна побачити, що ракета пішла. Додався фрегат ракетний, тобто сьогодні маємо 16 калібрів у Чорному морі. Я думаю, що на ранок ситуація може змінитися. Вона змінюється дійсно протягом кількох годин і досить динамічно. Результат ДНК-тесту лише за 3 дні. За такий термін проводять дослідження у новій лабораторії у Львові. Її запустили, аби ідентифікувати загиблих на війні. Раніше схожа була лише у Дніпрі. Скільки зразків фахівці можуть досліджувати одночасно, кореспондентка Оксана Ясницька розкаже.
Її створили всього за півроку, а вже нині спеціалісти почали використовувати найсучасніші методи аналізу ДНК. Там працюватимуть із встановленням батьківства, із кримінальними справами, а також, що нині дуже необхідно, будуть ідентифіковувати тіла загиблих на війні. В аналізі ДНК всього 5 етапів, починають із подрібнення зразків. Це такі спеціальні металеві гільзи. Тут є кулька. Матеріал біологічний ми сюди кладемо. Це, наприклад, кістка, як я вже говорила, і зуби. Перед тим краще його трохи охолодити, тому що після охолодження матеріал робиться більш крихким. Ми закриваємо гільзу і поміщаємо його у цей прилад. Після цього зразок відправляють до наступного відділу, там його очищують від забруднювачів, згодом змішують з реактивами. І на останньому етапі експерти вже готові зробити висновок щодо приналежності ДНК конкретній людині. І все це за дуже короткий термін. На сьогоднішній день спроможність цієї лабораторії буде в ідентифікації 24 проб за один раз. Профіль ми будемо виділяти і в нас буде все збережені тканини, не буде дії високої температури, гнильно-змінно, то від моменту початку експертизи до закінчення її може проходити до 3 днів. З обласного бюджету виділили 38 мільйонів гривень. На ці кошти закупили обладнання, яке придбали у США та Німеччині. Воно дозволить експертам проводити дослідження та експертизи на найвищому рівні. Фінансово долучилися і 4 львівські громади. У нас є розташована 24-та бригада, є, на жаль, багато звернень, де люди і пропали, загинули, де потрібно і пройти оці ДНК аналізи. Яворівська міська рада виділила 3 мільйони. Така ж лабораторія нині існує і в Дніпрі. У Львові ж вона дасть можливість спеціалістам вийти на новий рівень. Незабаром у бюро планують запровадити і платні послуги, якщо буде потреба у приватних запитах. Скажи чесно, як ти? Мені гріх скаржитися. Мене драйвлять якісь екстремальні ситуації. У мене немає якогось такого відчуття, можливо, самозбереження. Я уявляю собі таку бульбашку довкола будинку. І сюди точно нічого не прилетить. Наступного разу спробуй ще так. Обери собі невеличкий заспокійливий амулет. Щось, що влізе в долоню. Це може бути якийсь особливий камінчик, гудзик чи перстень. Те, що викликає приємні спогади та відчуття. Добре, щоб ця річ була завжди під рукою. Коли відчуєш негатив, візьми в долоню амулет і сконцентруйся на відчуттях, які він викликає. Опиши подумки – форму, колір, вагу. Це має тебе стабілізувати. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут. Крок за кроком, постріл за пострілом, залп за залпом, бій за боєм. Вони звільняють нашу землю від ворога. Впевнено, планомірно і невідворотно. Крок за кроком. Аж до самої перемоги. Слава сухопутним військам Збройних сил України! Де ми були рік тому? І з якими планами починали 2022 рік? І наскільки були готовими до початку війни? Вторгнення може розпочатися будь-якої миті. Щойно Путін вирішить віддати наказ. Ми зіткнулися з кризою в європейській безпеці. На кону дуже високі ставки, і це дуже небезпечний момент. Головні події, битви та явища, які змінили історію, світ і кожного з нас. Рік війни очима військового кореспондента Олега Решетняка. Дивіться завтра о 21:15.
Макухівське сміттєзвалище під Полтавою переповнене і займає вже 17 гектарів. Усе сміття з громади звозять саме туди. Місцеві, які проживають поруч, вже роками скаржаться на таке сусідство. Та чи взялися нарешті вирішувати цю проблему, розповість кореспондентка Анна Ружін. Понад 70 років на Макухівське сміттєзвалище потрапляє весь непотріб, який викидають люди. Сортувальних заводів немає, тож скло, пластик, папір, будівельне сміття та різні побутові відходи тут. За період експлуатації сміттєзвалище переповнилося, проте шансів, що в найближчі роки з'явиться нове місце для вивозу сміття, немає. До 24 лютого у підприємства були варіанти, як частково вирішити проблему, проте все зупинилося. Людям із села Макухівка, які проживають менше, ніж в кілометрі, таке сусідство не до вподоби. Зараз ось тиждень можна вільно дихати, нема цього всього. А коли вона горить і вітер сюди, зранку встаєш, то чути, що не те повітря, яке повинно бути. Складність під час гасіння пожеж для рятувальників дістатися до місця загорання. У віддалені місця необхідна велика кількість прокладання пожежних рукавів. А ще заважає працювати їдкий дим. Якщо взяти, наприклад, за минулий рік виникало 68 пожеж, з початку цього року виникало вже 12 пожеж саме на цьому сміттєзвалищі. Основні причини це зараз з'ясовуються, працюють там експерти. Проблема також в тому, що саме тління відбувається десь на глибині до 8 метрів, можливо. І саме дим виходить не в тому місці, де тління виходить, а він по таким пустотам виходить метрів за 20, може, від цього місця. Наразі знайшли спосіб мінімізувати пожежі на сміттєзвалищі і планують таким чином пересипати півзвалища. Цьому майданчику були заготовлені інертні матеріали, так називаємо. Це земля, глина, пісок. В основному тут була глина. Це те, що дуже ефективно нам зараз допомагає в гасінні пожеж і пересипанні робочих карт. Зараз йде погрузка, навантаження, і ми його покриваємо там ті джерела, де йде самозагоряння. А ще комунальники планують придбати відлякувач птахів та зробити виїзний дисбар'єр для дезінфекції транспортних засобів при виїзді з території сміттєзвалища. Це не наше бажання, це об'єктивно ми виконуємо припис Державної екологічної інспекції. Я більше того скажу, що Державна екологічна інспекція прописала ще в своєму висновку ще там декілька пунктів, які ми маємо реалізувати. Щоб повністю вирішити проблему, потрібно зачиняти наявне сміттєзвалище та проводити його повну рекультивацію. Марафон «Єдині новини» триває. Ми працюємо для вас, аби ви знали більше. І наразі Ольга Будко вже із заключним випуском новин у слоті телеканалу «Рада». Зараз вже готова його представити. Ну а ми з Вадимом залишаємося ще до 6:00. Олі, тобі слово. Дякую, Олесю. Інформаційна служба дійсно готова представити добірку актуальної інформації. Випуск новин за мить. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини». Для вас працює команда телеканалу «Рада». Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. 5 ранку в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Вітаю вас. Україна робить усе можливе, щоб переговори з західними партнерами закінчилися позитивними оборонними рішеннями. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні наприкінці 355-го дня війни. Зеленський нагадав про дипломатичний марафон, пов'язаний з переговорами щодо передачі Україні озброєння, артилерії, боєприпасів, танків і сучасної бойової авіації. І також нагадав, що сьогодні, 14 лютого, відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Цими тижнями наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн. Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось. І робимо саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України.
Швидше постачати Україні якнайбільше зброї закликав країни Заходу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, Росія розпочала новий великий наступ в Україні. І те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати у кількості, заявив Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у переддень зустрічі у Рамштайні. Водночас додав, в Альянсі обговорюють надання Україні винищувачів західного зразка, але головне – це швидкість. Також Столтенберг нагадав, військова допомога Україні з боку країн НАТО змінювалася із ходом повномасштабної війни РФ. Спочатку протитанкове озброєння, далі артилерія, протиповітряна оборона. Нині йдеться про важке озброєння – бронемашини, бойові машини піхоти та бойові танки. В Альянсі постійно обговорюють, що потрібно Україні. Йдеться, зокрема, про бойові літаки, але потрібно зважати на два фактори. По-перше, швидкість і нагальність. Коли йдеться про літаки, це забере багато часу. Тому мій головний пріоритет, щоб союзники змогли якнайшвидше надіслати танки, БМП тощо. По-друге, важливо постійно консультуватися щодо нових можливостей допомоги. У ЗСУ спростували заяви росіян про захоплення села Красна Гора, що поблизу Бахмута. Це не відповідає дійсності, сказав у коментарі СНН речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Додав, там тривають бої і Бахмут залишається центром основних атак ворога. Окупанти мають можливість вести вогонь у напрямку до міста, але ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, щоб її зменшити. Також українські сили мають змогу постачати зброю, продовольство, техніку, медикаменти та евакуйовувати звідти поранених. Мріють про європейське село та чекають на повернення сусідів. Мешканці посад Покровського на Херсонщині, яке 8 місяців було під окупацією, допомагають один одному відновлювати житло. Більшість будинків тут потрощені через обстріли росіян. Людям привозять їжу волонтери, благодійні фонди допомагають із будівельними матеріалами. Наталя Якобсон продовжить. Наша хата розвалена, невозможно жити там. Будинок Сергія постраждав через обстріли окупантів. Зараз він вимушений жити у сусідів. Ще поки нічого не робили, так укутали пленкою, тентом, вікна позабивали і поки все. До тепла, а потім тепло вже прийде, будемо там заново все перестраювати. Та попри труднощі допомагає односельцям, які повернулись рятувати залишки майна. Так, допомагаємо селу, допомагаємо. Кумов'я у мене служать, воюють. Їм допомагаємо, накриваємо хати. Для села, що треба, в сільській раді гукають, їздимо, дрова возили, ось 2 дня прийшов вагон. Через 3 місяці після деокупації тут досі немає ані світла, ані газу. Воду подають через день і лише в частині села, де на свердловину поставили генератор. Тим, у кого було електроопалення, сільрада видала грубки. Також людям виписують будівельні матеріали. З ними допомагають благодійні фонди. Дають і шифер, і USB-листи, рейку. Кому що треба, то дають потихеньку. І потрохи там відновлюємо по чуть-чуть. Дрова, все, по 200 кг дров дали. Оце тут я вже одну ходку відвіз. От гуманітарна допомога теж дали сьогодні. Магазини тут не працюють. Їжу та засоби гігієни привозять волонтери. Щоб допомогти із водою, привезли стаціонарні фільтри для води. Ми вже 6-й раз приїжджаємо саме до Херсонської області. Попереднього разу ми дізнавалися в людях, які є потреби, що треба. У нас був сформований набір для людей, саме можливість для сім'ї нормально їсти певний час. Це був сформовані каші, суміші, хліб, вода і так далі. Це дає можливість, в принципі, нормально людям мати якийсь резерв по продуктам. Прийшов до штабу по гуманітарну допомогу і Микола. До війни був аграрієм. До села повернувся менше місяця тому. Будинок, каже, вцілів, а от довкола все потрощене. Всі постройки побито, 2 машини, трактор. Техніка повністю розбита вся. Так що землею нема вже чим займатися. До самого населеного пункту військові РФ не заходили, але активно працювала артилерія. На момент окупації тут залишилось тільки 20 місцевих, серед яких і Віктор. Чоловік категорично відмовлявся покинути господарство. Від обстрілів 8 місяців переховувався у погребі. Стріляли з пушок, з нас стріляли, звісно. Били зетів, фосфор кидали на нас. Коротше, кожен день таке було. Наші війська тут були. Ми солдати тут були наші. Вони стояли, руські стояли за каналом там аж туди, на Херсон.
А наші солдати тут були, ми допомагали їм все, і молоко давали, яйця, все. І нам солдати теж давали всього. В селі залишилось чимало безпритульних тварин. Їх раз за разом евакуйовують зоозахисники. Ми продовжуємо допомагати і людям, і тваринам, бо це дуже важливо. Не кожен має можливість вивозити своїх тварин. Багато людей залишають, бо хочуть врятувати своє життя. У нас був один лемур, так загалом котики, собачки. До повномасштабного вторгнення тут проживали понад 2300 мешканців. Зараз менше, ніж 2,5 сотні. Дуже багато спалених, зруйнованих, але люди все одно повертаються до своєї рідної землі, щось лампічать, щось підбудовують, бо хочуть проживати на своїй землі. Повернутися у рідне село, каже Лариса, планують багато її сусідів, а після війни, вірить, посад Покровський відбудують і зроблять тут село європейського типу. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Незалежних підтверджень заявам про спробу Росії організувати державний переворот у Молдові немає. Проте у США не сумніваються, що Кремль має таке бажання. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Так він відреагував на заяву президента Молдови Майї Санду, у якій йдеться про можливу спробу Росії дестабілізувати політичну ситуацію у цій країні. Про подібні плани росіян раніше попереджав і президент України Володимир Зеленський. Ні, незалежних підтверджень немає, але ми точно не ставимо під сумнів здатність і бажання росіян і Путіна спробувати це здійснити. Новий сезон для волонтерів. Київські майстри завершили останні замовлення на зимову маскувальну сітку. Тепер роблять демисезонні. Про особливості виробництва розпитала Софія Чолас. Не може бути от такого. От так не можна. Чому не можна? В всьому є сенс. Робиться петля. І ця петля, вона може бути, зачепиться за автомат, за одяг. Ось так волонтерка Рима показує, як треба плести маскувальну сітку. Я не можу не приходити сюди. Я думаю, чи я борщ зварю, чи я сітку там зроблю. Борщ можу зробити ввечері. Мабуть, це мікс такий, да? І заспокоєння, і ти не сидиш вдома і не читаєш телеграм-канал. Волонтерський штаб працює з березня. За цей час зробили понад 300 сіток та більше 700 кікімор. В перші дні повномасштабного вторгнення я просто спустився в підвал будинку, побачив там дуже переляканих людей. З цим треба було щось робити. Я відправив людей за старим лахміттям по хатах. Ми якийсь час плели просто з чого завгодно, виходило жахливо. Згодом опанували технологію правильного плетіння. Їй навчають новоприбулих волонтерів. Серед основних правил – зберігати пропорції кольорів, заповнювати стрічкою всі прогалини та намагатись зробити малюнок максимально природнім. Влітку це яскрава зелень, це один колір. Осінь, міжсезоння – це другий колір. І зима – це третій колір. Тому виходить, на одну і ту ж бойову машину треба мати 3 сітки. Тому в нас сітки плетуться складно, тому в нас сітки плетуться довго, але ми робимо це так, щоб воно дійсно працювало. Також у штабі виготовляють кікімори – це маскувальні костюми для снайперів та розвідників. На зиму роблять інші костюми. На снігу такий принт майже непомітний. Я дошивав маскувальні костюми. Це вже остання партія, яку ми зараз сьогодні приїдуть хлопці, ми віддамо. Я літературно перефразую, що людям дуже сподобалось і що це надзвичайні костюми, що нічого подібного вони ще не бачили. Волонтери працюють без вихідних і майже без перерви. Кажуть, хлопцям на передовій потрібна допомога. Цей камуфляж закінчать вже до вечора і завтра відправлять на схід. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини». На цьому випуск завершую і прощаюся. Дякую за довіру. В нашій розмовній студії Олеся Ніцевич та Вадим Колодійчук. І вони з вами до 6 ранку. Колеги, ефір ваш. Олю, дякуємо тобі. Все саме так, як ти сказала. Обіцяємо насичений початок вже вівторка.
Дипломатичний марафон продовжується. Вже сьогодні черговий Рамштайн. На які оборонні рішення від партнерів можемо розраховувати? Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Покинути Росію та Білорусь. Закликають своїх громадян США, Канада та Франція. В чому причина? Місія Міжнародного валютного фонду вкотре розпочала свою роботу в Україні. Ціна питання – 16 мільярдів доларів. Які завдання кредитор дасть уряду, аби погодити транш? Вони нам не брати, а вороги. Захищай своє. Епоха Нівроку. Часи навіжені минуться. А поки тримай себе в жмені. Крізь морок видніше, в час мли й розгуби людей найсвітліше. Тримаймось купи. Хоч з біса непросто і не сила втомила, триматися осторонь фатальна помилка. Хоч зливи суворі в потоці, в ресурсі, йдемо за прибором, тримаємось курсу. Гудять генератори, мов тисяча мрій. Тримаємось правди, тримаємо стрій. Я захищаю Україну. Своє синє небо. Ранкову тишу. Ліса. Поля. Я захищаю. Культуру. Традиції. Козацьку землю. Я захищаю кордони своєї країни. Я захищаю те, що важливо. Життя. Родину. Матір і батька. Братів. Дружину. Я захищаю свою Україну. Волю, свободу, любов. Ми саме ті, хто будує нову, сильну, вільну і незалежну Україну. Я захищаю. Захищаю. Я захищаю. Я захищаю. Наше майбутнє. Ледь знайшов працюючий магазин. В 3 був, закрито, світла немає. Мені, будь ласка, ось цей букет. Так вам пощастило, в нас воно і не зникає. Як так? Так он генератор на вулиці гудить. Український ветеранський фонд гроші дав. А що, так можна було? А чому б ні? Фонд допомагає ветеранським підприємствам. Цікаво. І що для цього потрібно? Лише ФОП і ОБД. Ось, наприклад, як у нас з чоловіком сімейний бізнес. До 20 тисяч гривень дають. Це я розумію. Чудово. Дякую за букет. Підтримка українського ветеранського бізнесу вже зараз. Деталі дізнавайтеся на сайті або за номером телефону. Українська дипломатія нині має чітке завдання – посилити свої позиції у всіх регіонах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Глава держави наголосив, що наша дипломатична активність дуже висока, але головне, аби кожна конкретна домовленість прискорювала перемогу України. І загалом українська дипломатія має чітке завдання – вийти в усі регіони світу, де наша позиція поки що недостатньо представлена. Зробити Україну та українські інтереси зрозумілими для усіх тих держав і народів, з якими ми поки що не маємо стабільних зв'язків. Це стосується як азійських напрямків, так і Африки і Латинської Америки. Американське посольство закликало громадян США та людей із подвійним громадянством покинути Росію. А Франція ще й додала рекомендацію до французів залишити не тільки Російську Федерацію, але і Білорусь. У соцмережах тепер гадають, в чому причина? Чи не очікують Штати і їхні європейські союзники погіршення на фронті? Подробиці якраз з'ясовував український журналіст Дмитро Анопченко, який працює в Вашингтоні. Дімо, вітаємо тебе. Завжди раді бачити. Вітаю, радий приєднатися. То от що в Вашингтоні кажуть і що тобі стало відомо з приводу такого рішення?
Колеги, ну дивіться, я теж цілий день сьогодні з'ясовував, тому що ми пам'ятаємо, коли востаннє американське посольство, американська адміністрація просили громадян країни виїхати. Пам'ятаєте, ще до початку повномасштабної війни, до 24 лютого було попередження, просили американських громадян покинути Україну. Ну і тоді були скептики, які не вірили, що буде війна. Ми побачили, що це попередження досить серйозне. Тому, коли це з'явилося офіційно, коли американське посольство в Росії просить громадян Сполучених Штатів і людей з подвійним громадянством виїхати, коли ще додаються французи, які кажуть, що треба залишити Білорусь, а ми всі пам'ятаємо, що є інформація про можливий напад з боку Білорусі. Зрозуміло, що всі хвилювалися. Що можу сказати? Я сьогодні з'ясував це питання у Державному департаменті і не буду спекулювати, доведу до вас їхню позицію. У Держдепі кажуть, що це абсолютно технічне повідомлення, тобто вони виправили ту інформацію, яка була розповсюджена вже раніше, коли вони своїх громадян закликали поїхати. Зараз виправили цю інформацію, тому вона оновилася, тому вона виглядає новою, але за словами Неда Прайса, речника Держдепу, по-перше, немає нічого катастрофічного, по-друге, немає нічого нового, по-третє, американське дипломатичне відомство не пов'язує це з якимось прогнозованим різким погіршенням на фронті. Тобто мені хотілося б так, як я заспокоївся, і вас заспокоїти. Ну, а стосовно Білорусі, то в Держдепі якраз кажуть, що ми відстежуємо ситуацію і поки немає рекомендацій американським громадянам виїжджати з Білорусі. Ну, тому можемо самі зробити висновки. Так, але, Дімо, Канада якраз закликала своїх громадян це зробити в контексті Білорусі. Це правда. Мене цікавило, що це поки не зробили Сполучені Штати. Тобто, дивіться, якщо б це були такі, ну, мої міркування, відійдемо вже від офіційної позиції. Якщо б це були міркування того, що є інформація американської розвідки, наприклад, про прогнозоване погіршення на фронті, ми б з вами побачили нотіс від Держдепу, прохання, рекомендацію, наполегливе прохання всім громадянам Америки поїхати. Поки його немає, ну, давайте хоча б так будемо спокійними, будемо чекати офіційної інформації. Станом на зараз те, що ми чуємо від Неда Прайса, що це абсолютно технічна реч, технічний такий нотіс і технічні виправлення. Ну, будемо сподіватися на це. Хочеться на це сподіватися. Тепер ще один важливий аспект – це проект нового військового бюджету, який підготував Білий дім. І от буквально на початку цієї години українська преса цитує The Washington Post, які написали, що Сполучені Штати, принаймні так очікується, оголосять про направлення великого пакету військової допомоги Києву наступного тижня в розмірі 10 мільярдів доларів. Це колосальна сума. Що тобі про це відомо? Дивіться, щодо нового траншу, теж я це побачив, я підписаний на Washington Post, і поки що немає у мене паперової версії, вона з'явиться тільки завтра у кіосках, але є вже електронна версія завтрашньої, бо у нас ще день не закінчився. Так. Завтрашній Washington Post, і якраз вона пише про те, що за її даними на наступному тижні буде новий пакет військової допомоги. Там трішки інакше вони це формулюють, вони кажуть, що розглядається виділення Україні 10 мільярдів, вони не кажуть про конкретну суму. І по великому рахунку вони кажуть, що разом з тими санкціями буде ще, разом з тим разом з тією мілітарною бюджетною допомогою буде ще і санкційний пакет. Моє припущення, що якщо мова про наступний тиждень, то ми всі знаємо, що готується і світ, готується Америка підтримати Україну до роковин початку повномасштабної війни. Ми знаємо, що 23-24 в Організації Об'єднаних Націй будуть величезні заходи із засудження Росії, засідання Ради безпеки. Мені здається, що якщо ми кажемо ось про той тиждень ближче до роковин, скоріш за все цей пакет ще буде знаком підтримки Сполучених Штатів. Подивимося, можливо, це буде раніше, але по великому рахунку американська політика, вона завжди символічна і завжди якийсь символ підтримки. Ну а що це може бути зараз? Це можуть бути санкції, це може бути мілітарна підтримка. Щодо військового бюджету, дуже цікава зараз ситуація. Є вже інформація від Пентагону, і вони кажуть, що військовий бюджет Америки наступного року буде рекордним за всю історію. Ну, наскільки я пам'ятаю, 858 мільярдів зараз складає американський військовий бюджет, тобто він буде ще більше. Остаточної цифри немає, вона має з'явитися до 9 березня.
Що цікаво, що важливо, що хотів би вам коротко сказати. Запевняють американські військові, американські чиновники, що в цьому новому бюджеті буде пріоритет на те, щоб поповнити запаси армійські, американські, наприклад, тих боєприпасів, які вже передали Україні. І, по-друге, пріоритетом буде військова допомога Україні. Тобто, ми пам'ятаємо, до війни десь 200-250 мільйонів на рік була військова допомога Україні. Зараз вже ми кажемо про мільярди, про десятки мільярдів. Тобто, те, що це буде пріоритетом, те, що це спробують запропонувати, проголосувати, це вже гарантія, це вже 100%. Про це кажуть. Цифри поки немає. Наразі я не можу згадати точну цифру, але до 40 мільярдів, здається, підтримка Сполученими Штатами України. Гаразд, Washington Post ще приблизно 10. Так, тобто ми розуміємо, що це колосальні суми. Порядок цифр... є такий оптимізм в Вашингтоні, що порядок цифр зберігатиметься і на наступний бюджет? Дивіться, яка ситуація. Наприкінці минулого року Конгрес проголосував за пакет на 45 мільярдів. І, в принципі, були сподівання, що це така страховка, це такі гроші, які допоможуть Україні протриматися весь 2023 рік. Станом на зараз ми бачимо, що якщо порахувати бюджетний дефіцит, це відкриті дані українського Мінфіну, якщо порахувати гроші, які потрібні для проведення війни, то цих грошей не вистачить навіть на півроку. Саме тому 100% 45 мільярдами ніщо не обмежиться. Саме тому 100% будуть нові пакети, нові транші. Так це має зараз розглядати Конгрес, в якому трішки інша політична ситуація, тому що більшість в Нижній палаті з'явилася у республіканців, тому що республіканець зараз очолює Нижню палату. Але по великому рахунку, те, що ми зараз чуємо, і навіть там хочу згадати свіже інтерв'ю, воно тільки в неділю вийшло конгресмена Макфола, він зараз керівник комітету із міжнародних справ, він теж сказав, так, ми знаємо, що там 11 наших колег запропонували припинити військову допомогу Україні, але цього не буде. Ми будемо з ними працювати, ми будемо решті колег пояснювати важливість цього і будемо виділяти гроші, тут увага, цитата, до моменту, поки Україна не переможе. Бачите, тобто навіть незважаючи на зміну політичного клімату в Конгресі, все одно будуть нові пакети і, запевняю вас, не тільки 10 мільярдів, знадобиться більше. Добре, але якщо ми говоримо про запаси озброєння України і Сполучених Штатів, про що, до речі, були певні побоювання, так, ще занепокоєння в американських політиків, тому що дійсно війна потребує дуже багато озброєння, і ми бачимо, що навіть в Російської Федерації, здавалося б, нечисленні кількість, але вона закінчується, і вони в рази зменшують вогневий вал. Але я хочу поговорити про Атакамс, тому що тут вже я буду посилатися на Політіко. І от що вони кажуть з посиланням на власні джерела, що адміністрація США не готова надати Україні ці ракети далекого радіусу, тому що головною причиною називають не побоювання провокації чи провокування Москви, про що ми раніше чули, а мізерність власних запасів такої зброї. Дійсно, в Вашингтоні змінилася аргументація цього? Дивіться, це цікаво, це важливо. По-перше, американська адміністрація взагалі відмовляється від риторики, що ми не будемо робити щось, давати щось, тому що це може спровокувати ескалацію на фронті. Все. Змінилася ця риторика, її немає, і, наскільки я розумію, немає вже цих побоювань у військових і у американської адміністрації. І те, чим керуються, наприклад, коли були питання щодо Абрамсів, говорили, що ми більше занепокоєні не там ескалацією реакції Росії, ми вже на неї не звертаємо увагу, ми більше занепокоєні тим, чи Україна зможе організувати ремонтну базу. Те саме з'явилося щодо F-16. Всі ми пам'ятаємо, коли Байден, там до нього був короткий підхід журналістів, коротко запитали, чи Україна отримає F-16, він одним словом сказав ні. Зараз вже з'являється інформація, що американська адміністрація розглядає варіант або виділити власні літаки з часом, або дозволити країнам-партнерам передавати Україні ті F-16, які вони мають в своєму розпорядженні. Тобто, з одного боку, це важливо. Дійсно, якщо є аргументація, то це більше не побоювання якоїсь там гіпотетичної реакції Москви. Це реальна ситуація, пов'язана з логістикою, з транспортуванням, з тим, чи не поменшить Америка свою боєздатність, якщо вона віддасть все те, що є на їхніх військових складах.
З іншого боку, ми з вами знаємо, що зараз десь 70%, коли надходить якийсь новий транш, це військові замовлення. 30% надходить зі складів Пентагону, 60-70%, іноді навіть більше. Це військові замовлення, це гроші, які йдуть виробникам, і їх просять поквапитися і передати те, що вони виготовлять для України. Тобто мені здається, що та ситуація, я бачив цю публікацію в Політико, вона так само характеризує сьогоднішній момент. Тобто, знаєте, англійською в Америці часто це кажуть, що є soft no and hard no. Таке ні м'яке і ні серйозне, коли ні категоричне. Тобто зараз, коли ми чуємо це ні від Байдена стосовно F-16, це було м'яке ні. Тобто зараз ні, але далі подивимося. І те саме мені здається, що це абсолютно не hard no стосовно атакамсів. Ми бачимо всю історію. Ми бачимо, коли побоювалися, надати будь-яку зброю. Потім вона з'являється. Дмитре, просто я хотів запитати, чи можемо ми проводити аналогію якраз з приводу літаків, що чи будуть Сполучені Штати надавати, Байден відповів ні. І, до речі, в Україні теж так само протрактували в Офісі президента, що це сьогодні ні, а завтра може бути так. Але Білий дім сказав про те, що ми не проти, якщо інші країни матимуть бажання передати F-16. З Політико, я повертаюсь до цієї статті, говорить, що в принципі ситуація може бути така сама з атакамсами, тому що такі ракети мають на озброєнні Польща, Південна Корея, Румунія, Греція, Туреччина, Катар та Бахрейн. І от чи може Вашингтон сказати, що так, ми поки що не можемо це зробити, надати атакамс, але якщо інші країни готові, будь ласка, ми це підтримуємо? Дивіться, я думаю, що це буде перший шлях, а інший шлях, який може бути, я дуже часто на брифінгах і на закритих якихось зустрічах в Пентагоні, і те, що я чую, що дуже серйозно американське військове керівництво ставиться до питання обороноздатності самої Америки. Питання обороноздатності самої Америки, воно означає, що на військових складах має бути, її не називають, але це має бути певна кількість ракет, певна кількість однієї зброї, певна кількість іншої зброї. І це дуже серйозно контролює Конгрес. Були певні моменти, були певні питання, це виникало в пресі, коли вже на критичній межі це було, бо дуже багато передали Україні. Саме тому зараз будуть збільшувати виробництво, саме тому зараз будуть інвестувати у військові підприємства. Тобто мені здається, що це таке ні, але можливо так. Воно стосується і того, що поки що немає запасів, які може Америка просто відкрити свої військові склади і передати. Тобто мені здається, що так. Перший шлях – це може бути дозвіл іншим партнерам передавати, якщо вони вже мають бути в наявності. Ну а другий шлях, коли керівництво Пентагону, коли Білий дім побачить, що на їхніх складах вже достатня кількість, що виготовили, що це прийшло від виробників, тоді можна вже ділитися з Україною, тобто двері будуть відкриті. Дмитре, ну і наостанок, приблизно 1,5 хвилини у нас залишається. Що в Вашингтоні говорять про візит до Польщі? Очевидно, є певний символізм, Джо Байдена мається на увазі, тому що він був у березні там. І це, я пам'ятаю очікування в Києві від цього візиту, і багато в чому вони насправді справдилися. Що зараз в Вашингтоні говорять про цей візит, який теж планується? Дивіться, це відкрито, це довго не оголошували дати. Зараз ми можемо говорити, що 20-го президент вилетить, що 21-го і другу половину дня 22-го він проведе у Польщі. Я не хотів би забігати наперед і говорити про рівень його зустрічі. Я думаю, ми всі з вами будемо приємно здивовані. Це максимум, що я можу сказати. Але те, що ми чуємо у Білому домі, що це однозначно крок підтримки України, це однозначно пов'язано із роковинами початку війни, і це однозначно можливість і підтримати Україну, і водночас мобілізувати союзників на подальшу підтримку України. Тобто це серйозний крок, і це, знаєте, не тільки пропаганда, не тільки емоції, там будуть серйозні рішення, там будуть серйозні зустрічі і серйозні перемовини. Що ж, чекаємо. Спасибі за анонс і в цілому за роз'яснення. Дмитро Анопченко, журналіст з Вашингтона, був разом з нами наживо. Дякуємо ще раз.
Україна цінує підтримку Кіпру на шляху до Європейського Союзу. Про це заявив глава держави Володимир Зеленський під час розмови із обраним президентом Республіки Кіпр Нікосом Крістодулідесом та привітав його із перемогою на виборах. Він подякував за незмінну підтримку Кіпром України та гуманітарну допомогу у межах ООН. Зеленський запевнив, що взаємодія двох країн буде посилюватися. Президент Байден вважає свій візит до Польщі надзвичайно важливим. Про це під час брифінгу заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він зауважив, що Сполучені Штати цінують ту допомогу, яку Польща надала Україні. Польща є рішучим союзником, величезним прихильником України та щедро прийняла не лише американські війська, але й мільйони українських біженців. Президент хоче подякувати президентові Дуді особисто. Він хоче подякувати польському народу особисто. Росія хоче захопити Одесу за допомогою Придністров'я, але сил для цього немає. Про це заявив заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джогане на Мюнхенській конференції з безпеки. Такий план існує. Вони хочуть захопити Одесу, а потім отримати наземний коридор до Західного Придністров'я. Однак ми не бачимо, щоб у Росії були сили на це. А ось що вони намагаються зробити, це перешкоджати проєвропейському курсу Молдови. Хочуть підірвати лідерство Майї Санду. Росія отримує на бойовому чергуванні у Чорному морі 11 кораблів, із них 3 ракетоносії. Про це повідомив речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Ворог намагається саме підводні човни часто використовувати. Власне, всі про це знають, що під час спуску саме з підводного човна відразу фактично не можна побачити, що ракета пішла. Додався фрегат ракетний, тобто сьогодні маємо 16 калібрів у Чорному морі. Я думаю, що на ранок ситуація може змінитися. Вона змінюється дійсно протягом кількох годин і досить динамічно. Уперше із часів СРСР Росія відновила виведення в море кораблів із ядерною зброєю. Про це йдеться у звіті норвезької розвідки. Тамтешні аналітики певні, що тактична ядерна зброя може становити особливо серйозну загрозу у сценаріях потенційного протистояння Росії та НАТО. Основна частина ядерного потенціалу розміщена на підводних човнах та надводних кораблях Північного флоту. У доповіді розвідників йдеться, що за радянських часів військові кораблі Північного флоту регулярно виходили в море із тактичною ядерною зброєю, проте з часів Холодної війни про подібні випадки відомо не було. Сполучені Штати відреагували на ймовірний план РФ щодо перевороту у Молдові. Координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі заявив, що Америка на тепер жодних незалежних підтверджень цим заявам не має, але не сумнівається, що Кремль має таке бажання. За словами Кірбі, така поведінка Росії не є чимось новим і вкотре наголосив, що вона викликає глибоке занепокоєння. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому висловив підтримку громадянам Молдови і запевнив, що США підтримують країну у разі загрози. Олексій Боряченко, кандидат політичних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, наші вітання вам. Так, вітаю. Раді бачити вас. Пане Олексію, як ви можете прокоментувати дану новину стосовно ймовірного перевороту у Молдові? Чи зможе Росія вдатися до таких маніпуляцій і до чого це може призвести? Які можуть бути наслідки? Навіть якщо це не про держпереворот, а про спробу деескалації там. Давайте перш за все для себе зрозуміємо, що Росія як держава-агресор, держава-терорист ніколи не полишала насправді планів дестабілізувати Молдову. І на це в неї є надзвичайно багато причин. Від необхідності, в тому числі і бажання все ж таки змінити режим Санду і відповідно далі тиснути у військовому плані на Україну, але й не забувайте ще одну велику мотивацію відповідно для Російської Федерації поставити свій проросійський маріонеточний режим на великий кордон країни НАТО. Я зараз маю на увазі Румунію. А от варіантів насправді ескалації ситуації в Молдові, про яку, до речі, повідомив президент України Володимир Зеленський, і вчора молдовська сторона визнала, що відповідно такі ризики дійсно
дійсно мають місце. І я нагадаю, що буквально 7 лютого в другому читанні, тобто остаточно, молдовський парламент Молдови прийняв закон про боротьбу з сепаратизмом. Тобто, в принципі, молдовська сторона абсолютно усвідомлює ризики дестабілізації, які може нести відповідні ескалаційні дії Російської Федерації по підриву режиму. Да, я погоджуюсь з висновками американської сторони і аналітиків, що зараз військове вторгнення, військовий компонент з Російської Федерації дуже малоймовірний, тому що для цього їм потрібно пройти як мінімум територію України через Бессарабію, це або через висадку десанту, або через повітряний простір, що зараз є просто абсолютно неможливим, тому що в нас і потужна система ПВО стоїть, і відповідно гарпуни стоять на озброєнні. Тобто на початку, скажімо так, повномасштабного вторгнення ризики такі насправді були серйозні, але зараз вони дуже мінімізовані. Російська сторона зараз намагається використовувати план внутрішньої політичної дестабілізації, прикриваючись мирними мітингами, а відповідно, знову ж таки, по інформації української розвідки, яка була передана молдовській стороні, залучаються деструктивні, дестабілізаційні елементи, люди з військовою, скажімо, досвідом, які з інших країн, в тому числі з Росії, з Білорусі, з Сербії, навіть називається Туреччина в тому числі, будуть намагатися перекидати на територію Молдови для військової підтримки таких дестабілізаційних заходів. Але я глибоко переконаний, і ще раз повторюю, що Молдова розуміє всі виклики і зараз робить усе можливе для підсилення свого військового кабінету і робить усі необхідні превентивні заходи, щоб унеможливити успіх таких дій з боку Російської Федерації. Олексію, а чи можна тоді очікувати від офіційної влади Молдови не реактивної реакції на такі можливі потенційні загрози з боку Російської Федерації, а проактивні? Ну, тобто, ми ж пам'ятаємо заяви офіційної влади Молдови про те, що ситуацію в Придністров'ї потрібно вирішити. Зрозуміло, що очікують завершення війни, яку розв'язала Росія в Україні, і після цього, мені принаймні так здається, що ми побачимо рішення і цього конфлікту, який фактично з 90-х років Російська Федерація чи там Радянський Союз в спадок Росії лишив. Ми можемо побачити більш активні рухи в цьому напрямку вже зараз? Ну, давайте так, будемо висловлювати з цього питання максимально обережно, але скажемо, що, звичайно, вирішення конфлікту на Придністров'я і, відповідно, про піддністровської, проросійської влади сепаратистської, яка тільки працює на Росію та на деструктив, надзвичайно вигідно не тільки самій Молдові, але, відповідно, і Європейському Союзу, і країнам НАТО, і, звичайно, самій Україні. Тому прихильників проактивного, як ви це назвали, вирішення питання, ще й враховуючи, що на станції метро Колбасна знаходяться величезні склади озброєння ще з радянських часів, насправді є багато. І я можу, в принципі, обґрунтовано припустити, що якраз після нормативного рішення, яке я вже сьогодні згадував, парламенту Молдови про 7 лютого, про прийняття закону про боротьбу з сепаратизмом і вчорашню заяву Сандуда, яка підтвердила про намагання Росії дестабілізувати ситуацію в самій Молдові, це, в принципі, прозвучало як заклик до дій і активізацію, відповідно, громадянського суспільства Республіки Молдова перед величезними викликами. Можливо, буде прийнятий і, як ви зазначили, проактивний сценарій, так мовити, превентивний, на випередження, що, в принципі, мінімізувати будь-які загрози, в тому числі військові, зі сторони Придністров'я, підтримані Російською Федерацією. Так, ну будемо спостерігати і за цим, тому що українські кордони теж проходять по цій території. Ну а від російської агресії потерпає і Молдова. До прикладу, вже декілька разів російські ракети, які були спрямовані на українські енергетичні об'єкти, проходили через її повітряний простір. Ще одна цікава тема з політичним аспектом, хоча ніби спорт поза політикою, намагаються нав'язати росіяни це. Ну, давайте докладніше. Отже,
Отже, Міжнародний олімпійський комітет хоче вплинути на рішення міністрів спорту. Про це повідомляє Der Spiegel. У повідомленні йдеться, що директор МОК Джеймс Маклауд написав листа до національних олімпійських комітетів країн, які збираються вимагати відсторонення росіян і Білорусі від змагань. Маклауд хоче, аби міністри або не підписували декларацію, або їхні формулювання максимально відповідали позиції олімпійського руху. Пане Олексію, як думаєте, скільки ще зможе очільник МОКу, ну так би мовити, торгуватися з іншим цивілізованим світом? Ну тому що інакше, ніж на це, я не можу охарактеризувати цю ситуацію. Ну, це надзвичайно, як на мене, яскраві прояви проросійського лобі і продовження, відповідно, гібридизації війни проти всього світу. Зараз на фоні повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну говорити про якісь там можливість долучення росіян і білорусів до змагань, це є абсолютний мавітон і не те, що навіть це якийсь чергову, ну мені це здається схоже на якусь чергову російську спецоперацію. От як на мене це виглядає, де вони мають вплив, різний вплив, до речі, можливо політичний, можливо ідеологічний, а можливо і фінансовий, на відповідно професійних спортсменів, які висловлюються з цієї точки зору, на функціонерів. Але не буває так, що спорт поза політикою, не буває так, що культура поза політикою, не буває так, що відповідно якісь пісенні конкурси поза політику. Все це є частиною єдиної гібридної війни, відповідно, коли Російська Федерація намагається через культурні, через ідеологічні аспекти впливати на політичну, в тому числі, позицію цивілізованого світу. Цього, звичайно ж, не можна допустити, і ми бачимо, що українська влада надзвичайно рішуча, і президент України, і відповідно Офіс президента, і відповідно цільове міністерство надзвичайно рішуче налаштовані на те, що все ж таки виключити з можливих змагань, все ж таки на Олімпіаді і Білорусь, і Україну. Я думаю, що у разі того, що можливо продовжать таку риторику в такому дусі деякі функціонери, то Україна може абсолютно обґрунтовано відмовитися від цих змагань, і цю позицію підтримує, я думаю, підтримує величезна кількість країн цивілізованого світу. Так, я думаю, МОК на це просто не піде. Виключити Росію і Білорусь, так, це важливий момент. Так, звичайно. Олексій, ще одна тема для обговорення – це те, що Організація Об'єднаних Націй напередодні річниці повномасштабного вторгнення має ухвалити резолюцію про суверенітет і цілісність України. На практиці як це відобразиться, тому що це вже не перша резолюція, і фактично вона підкреслює і повторює попередню резолюцію про досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру у той час, як Російська Федерація все ще у лавах ООН. Ну, друзі, це перш за все прояв солідарності країн світу, які об'єднані на такому дипломатично-політичному майданчику Організації Об'єднаних Націй, в принципі, яка фіксує там вже річницю військового повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну. А, до речі, попередньому своєму рішенні, своїй резолюції, вони також визнали вже офіційно, в тому числі, що військова агресія розпочалася саме проти України 2014 року. Я, з вашого дозволу, все ж таки нагадаю, що Росія є членом Радбезу ООН, я думаю, всі це знають, але все ж таки ми маємо це нагадувати. І Росія блокує абсолютно будь-які рішення Радбезу, які є обов'язкові до виконання. А от рішення, звичайно, Генасамблеї, навіть незважаючи на те, що воно буде підтримане там більшістю, переважною більшістю країн, воно все ж таки має декларативно-політичний характер і не є обов'язковим для виконання. Але насправді, в принципі, воно містить усі ті положення, які президент України Володимир Зеленський проголосив на саміті в G20 на Балі. Ті вже надзвичайно відомі 10 пунктів миру від України. Тобто це ще раз і ще раз говорить про те, що Росія має вивести остаточно свої війська
війська з території України, що Україна в будь-якому випадку має залишитися в своїх міжнародно визнаних кордонах 91-го року, що мають обов'язково повернути всім відповідно полонених і використовувати перш за все положення Женевської конвенції і ще багато пунктів, які ще раз підтвердять нашу правоту, нашу позицію і наші обґрунтовані вимоги щодо репарацій, в тому числі і щодо відповідно створення міжнародного спеціалізованого військового трибуналу щодо покарання відповідно політичної частини злочинців Російської Федерації і Путіна безпосередньо. Олексій, а чи є у вас розуміння, який сюрприз, а саме так деякі політики говорили, чого чекати Російській Федерації 24 лютого, до роковин її повномасштабного наступу? Що може бути таким для Росії? Ну, давайте перш за все нагадаємо, що почнеться даний позачерговий саміт Організації Об'єднаних Націй десь приблизно в обід 22-го, і всі заяви бажаючих сторін з цього приводу будуть іти 23 лютого. Ну, в принципі, майже по регламенту весь день, і в кінці дня вже буде прийнята відповідна резолюція. 24-го буде відповідно засідання міністрів Ради Європи. Ну і не забуваємо, звичайно, десь приблизно з 20 по 22 лютого запланований візит президента США Байдена до Польщі. Тобто, звичайно, ми бачимо, що йде відносно саме 23-24 лютого, як річниці нападу держави-терориста Російської Федерації на Україну, йде така концентрація подій, саме не просто навіть номінально пов'язаних або юридично, дипломатично пов'язаних з Україною відповідних рішень, резолюцій, але йде і концентрація більш рішучих дій. Якщо ви запитуєте в військовому контексті, що може статися, скажімо, на річницю, як рішуча відповідь цивілізованого світу, я не знаю, але глибоко переконаний, що я був би точно не проти, щоб ми державі-агресору в чергове, так би мовити, відповіли рішуче у військовому плані, в тому числі, окрім дипломатичної відповіді. Олексію, дякуємо. Олексій Боряченко, кандидат політичних наук, був разом з нами. Комендантська година у Києві завершилася, і жителі міста вже виїжджають на роботу. А в когось робочий день тільки завершується. Наша колега Вікторія Прокопчук стежила за дотриманням обмежень під час воєнного стану разом із патрульними. Вона з нами на зв'язку, готова поділитися і підсумувати вже свій такий нічний патруль. Віко, як ти плануєш добиратися додому сьогодні? Вітаю, колеги. Насправді сюди на зупинку ми прийшли ще годину тому, чекали транспорта. І от зараз, коли почалося включення, я так зраділа, тому що нарешті транспорт приїхав. І це значить, що я зможу найшвидшим часом дістатися до хати. Тим паче, що тут на зупинці я не сама. Є ще дві жіночки, які також на нього чекають, але виходить, що мені доведеться доки його пропустити, тому що я вийшла до вас в ефір. Комендантське патрулювання з поліцейськими пройшло добре, десь на середині самого рейду то вже було важкувато, але зараз, мені здається, в мене відкрилось друге дихання, і тому я... Друге дихання, і тому вже скоро буду йти додому. І вітаю також вас зі святом, тому що сьогодні День Святого Валентина. Студія. Віко, спасибі. Біжи, може ще встигнеш на автобус, тому що ти дійсно всю ніч працювала. Вікторія Прокопчук сьогодні патрулювала разом з поліцейськими під час комендантської години в столиці і розповідала нам протягом цієї ночі, які порушення трапляються в нашому місті, коли всі повинні дотримуватися комендантського часу.
Місія Міжнародного валютного фонду вкотре розпочала свою роботу в Україні. Результатом має стати виділення нам 16 мільярдів доларів вже в березні. Про це повідомив постійний представник МВФ в Україні Ваграм Степанян. Уже в перший рік дії нової програми Україна може отримати від 5 до 7 мільярдів доларів, а перший транш найвірогідніше може надійти цьогоріч у квітні. Затвердження програми залежатиме від виконання нами взятих зобов'язань, зокрема і втілення низки реформ. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, добрий ранок. Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Якщо говорити про ось цей транш, ну поки ніби немає сумнівів чи предметів для хвилювання, так? Підстав для хвилювання, що може щось статися не так і ми не отримаємо цей транш. Чи я занадто оптимістичний цього ранку? Ну, дійсно, поки що складається так ситуація, що з великої ймовірності, давайте я не можу давати 100% гарантію, все ж таки Україна цей транш отримає. Чому? Тому що все ж таки, як на мене, МВФ – це насамперед найкраще в світі кредитно-рейтингове агентство, яке своїми діями дає зрозуміти, чи можна з цією країною співпрацювати. Оскільки ми бачимо, настрій країн так званого колективного Заходу щодо усілякої підтримки України і необхідності їй допомагати, то Міжнародний валютний фонд, як один з провідних фінансових інструментів цього самого так званого колективного Заходу, він якраз своїми діями і продемонструє це. Тому, бачачи оцей настрій таки наших західних партнерів допомагати Україні, мені здається, МВФ також піде нам на зустріч. Тобто цей транш буде, так, безумовно, будуть умови, але тут зрозуміло, що якщо вам дають гроші, то можуть щось вимагати, скажімо так, зі своєї сторони. Але що означає вимагати? Вимагати реформи необхідні для того, щоб Україна по завершенню війни якомога швидше відновила свою економічну спроможність і повернулась до світової економіки. Тобто в цьому зацікавлені будуть як наші партнери, так насамперед громадяни України. Ну, але тоді ж потрібно наблизити нашу перемогу, бо без неї буде складно втілити ці плани. Безумовно, але, знаєте, наша війна, вона має декілька складових. Тобто МВФ – це насамперед економічна складова, але дійсно насамперед є військова складова, тобто те озброєння, яке нам вже надали, яке нам пообіцяли і яке, скоріш за все, ось на найближчому Рамштайні ще нам дадуть. І третя складова – це юридична складова, це створення різноманітних юридичних передумов покарання Росії. Тобто в даному випадку ми кажемо суто про економічний бік питання, тобто країни, вони ж не живуть сьогоднішнім днем, вони дивляться вперед і вони розуміють, що так, що після цієї перемоги, так, вона може бути не так швидка, як нам би того хотілося, але з точки зору світової історії вона буде доволі швидко. Країну треба повертати до нормального життя і власне, це ж бажання не лише, скажімо так, України і українців. Це бажання і інших країн Європи, принаймні, які живуть з нами на одному континенті, які неодноразово заявляли, що треба допомогти Україні хоча б тому, що зараз вона стоїть, скажімо так, на передовій фронту західних цінностей. А допомогти їй в тому числі можна шляхом повноцінного відновлення економіки України і повернусь до цієї фрази спроможності країни бути абсолютно, скажімо так, нормальним членом світової економіки. Іване, а от якраз з приводу цього я хочу уточнити. Наскільки я пам'ятаю, в прогнозі, от виправте мене, якщо я помиляюся, чи Світового банку, чи МВФ, вони прогнозували зростання нашої економіки порівняно з попереднім роком у випадку, якщо війна закінчиться всередині 23-го. І мене це досить сильно здивувало, що, ну, здавалося б, економісти, світові фінансисти виходять з таким прогнозом. Саме завершення війни. Не зростання, а завершення війни.
Знаєте, прогнози взагалі річ невдячна, і ми бачимо навіть по ситуації останніх, давайте, декілька років. Я дуже часто згадую квітень 2020 року, коли ковід розпочався, і були такі дуже негативні прогнози по світовій економіці. Казали, що ой, зараз буде чергова така масштабна криза, тобто буде падіння на значну кількість відсотків. Врешті-решт, світова економіка, я маю на увазі, принаймні світова торгівля, скоротилась там на 5%. Хоча в квітні 2020-го казали, що якщо буде 21, то це буде дуже гарно. По факту було 5. Тому і зараз також все ж таки економічні фахівці, вони більш, можливо, оптимістичніше за людей, які займаються військовим аналізом і реальним станом справ. Тому їм здається, що ось якщо б війна закінчилась всередині 23-го, як би було б гарно. На жаль, ми розуміємо, що ці прогнози, вони можуть не збутись, хоча, знову ж таки, знаєте, поки що ми маємо середину другого місяця. Так. Тобто, Іване, я перепрошую, маємо завершувати. Просто керівник української розвідки теж в кінці минулого року казав, що можна будувати плани на середину цього року по відношенню до Криму. А будемо сподіватися. Дякуємо вам. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, був разом з нами цього ранку. Ми дякуємо вам за те, що ви були разом із телеканалом Рада. І марафон «Єдині новини» триває. Наразі ми передаємо слово нашим колегам з ICTV. Психологічна допомога дитині під час повітряної тривоги. Діти завжди переймають стан дорослих, тому важливо зберігати спокій. Якщо дитина нервує, поясніть, що в укритті безпечно і не потрібно боятися. Щоб знизити рівень стресу, спробуйте зайняти малечу рухливими іграми. Можете залучити інших дітлахів, які перебувають поруч. Не забороняйте дитині ставити питання чи ділитися спогадами. Дозвольте проговорити та проявити емоції, а після того заспокойте малюка. Розповідайте про силу нашої армії та перемогу нашої держави. Зараз є дитячі казки про протиповітряну оборону України. У жодному разі не підвищуйте голос. Важко тримати тил, коли діти на фронті. Що там? Да все добре, вони вийшли, без втрат. Важко, але варто. Твоя кров може воювати. Міністерство охорони здоров'я запрошує українців ставати донорами крові. Донором може стати кожен здоровий повнолітній громадянин України або іноземець з посвідкою на проживання. Зателефонуй до центру крові у твоєму місті, щоб дізнатися про потребу, або зареєструйся на онлайн-платформах Donor.ua чи HealthyMe та заплануй донацію вже сьогодні. Де ми були рік тому? І з якими планами починали 2022 рік? І наскільки були готовими до початку війни? Вторгнення може розпочатися будь-якої миті. Щойно Путін вирішить віддати наказ. Ми зіткнулися з кризою в європейській безпеці. На кону дуже високі ставки, і це дуже небезпечний момент. Головні події, битви та явища, які змінили історію, світ і кожного з нас. Рік війни очима військового кореспондента Олега Решетняка. Дивіться завтра о 21:15.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Наша зброя – це правда. Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV. Тільки перевірена інформація. Переконливі факти. Як це було? Дивимось далі. Єдині новини в центрі подій. Я вітаю вас у Києві. 6 ранку. Факти і вікна розпочинають новий інформаційний день у марафоні «Єдині новини». Сьогодні 356-й день війни. Українські захисники збили під Бахмутом ворожий літак, на якому кілька тижнів тому обстрілював Донеччину ватажок вагнерівців Пригожин. Знищення штурмовика Су-24 підтвердили і самі злочинці. Це той самий літак, на якому путінський терорист викликав Володимира Зеленського на повітряну дуель. Бої під Бахмутом майже не припиняються. Цей напрямок залишається найгарячішим. Тут російські терористи б'ють з артилерії і штурмують позиції наших військових. На околицях міста точаться вуличні бої. Сам Бахмут вже закритий для відвідування. Потрапити туди можна лише за спеціальною перепусткою. Там залишається до 6 тисяч місцевого населення. Окупанти намагаються взяти під свій контроль трасу Бахмут-Костянтинівка. Але поки що всі спроби марні. З важкої артилерії росіяни завдали удару по Нікополю. Внаслідок вчорашнього обстрілу поранено чоловіка. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Чоловіку надали медичну допомогу. Йдеться у повідомленні, окупанти своїми обстрілами пошкодили будівлі 2 приватних підприємств. Зруйновані 3 житлові будинки і господарська споруда. Окрім того, понівечено майже 50 автівок та лінії електропередач. Росіяни практично щодня обстрілюють Запорізьку область. Від потужної атаки оговтується містечко Вільнянськ, неподалік самого Запоріжжя. Кілька днів тому прилетіло в приватний сектор. Безглуздий удар потужної ракети залишив по собі величезну вирву. Люди, які опинились біля епіцентру, одразу взялись лагодити побиті обійстя, радіючи, що залишились живі. До величезної вирви на околиці Вільнянська від ранку справжнє паломництво. Пані Ганна із 2 малими дітьми прийшла роздивитися, через що так струсунуло їхню домівку. Ми тут живемо рядом. Ночі дуже сильно злякались. Ракетна вирва метрів 5 завглибшки. Жінку ошелешує. Це просто ужас. Подвір'я пана Олександра опинилося за лічені метри від епіцентру прильоту російської ракети. Почули грохіт, гуркіт, стекла. Я навіть не можу передати. Стіни у сараї наче й не було. Винесло 2, можна сказати, стіни. Та стіна вже в воздусі висить. У гаражі та кімнаті поруч розтрощений дах. Балки всі потріскали, криша взагалі відсутня. Вікно зовсім відсутнє. Остався один профіль від вікна. До того ж хвиля понівечила ганок будинку. Скільки вартуватиме відновлення, господар не має й гадки. Підрахувати це зараз тяжко. Зараз ціни змінилися. Я зараз навіть не знаю, скільки стоїть той лист шиферу, або це балка 6-метрова 150 на 50. Кількість шиферу, десь 150 штук. Його сусід Володимир разом із товаришем вже затулив винесені вибуховою хвилею вікна та сушить голову, що робити із дахом. Він там побитий. Побитий, так? Да? Там з полками чи чим вона криша. Криші нема, Все. Будемо робити, поки що зробимо, що можливо зробити. Люди клянуть російських окупантів, що обстрілюють мирні квартали, підраховують збитки, на швидкоруч лагодять будинки та водночас тішаться, що потужний ракетний удар минувся без жертв. Головне, що всі живі, що жінка, дитина, жодних ушкоджень, жодної подряпини на них немає. Це саме головне. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини. Сьогодні в Брюсселі відбудеться вже 9-та зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн». Обговорюватимуть, як і чим забезпечити Україну для боротьби з агресією Росії. Одна з основних тем міністрів оборони країн НАТО – захист українського неба. Тож планують узгодити надання Україні літаків, далекобійних ракет з радіусом ураження від 100 кілометрів, а також посилення протиповітряної оборони. Оптимістично налаштований щодо зустрічі міністр оборони України Олексій Резніков. Для нього завдання цього «Рамштайна» – захист українського неба, розбудова танкової коаліції, формування запасу міцності по боєприпасах, програма тренувань українських воїнів. Чергове засідання Рамштайна демонструє безперервну підтримку України її партнерами. Перемога України має означати не лише звільнення територій, а й таке посилення української армії, щоб Росія більше ніколи не напала на нас, наголосив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Таку позицію він озвучив у телефонній розмові з командувачем Збройних сил Сполучених Штатів у Європі генералом Крістофером Каволі.
напередодні чергового Рамштайну. Залужний і Каволі обговорили постачання міжнародної військової допомоги Україні і підготовку наших підрозділів на території країн-партнерів. Головнокомандувач ЗСУ подякував американському колезі за відчутні зусилля у наближенні нашої перемоги над Росією і наголосив, ще раз повторюю, що справжньою перемогою буде створення таких умов, щоб Росія ніколи і не наважилась більше на нас нападати. Результативних оборонних рішень чекає від засідання міністрів оборони у форматі «Рамштайн» президент України Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він нагадав про результативні особисті зустрічі з європейськими лідерами минулого тижня. Зокрема, з очільниками Британії, Франції, Німеччини, Польщі, керівниками Євросоюзу. Тепер головне, каже глава держави, щоб кожна досягнута домовленість переросла в конкретне постачання для нашої оборони, в конкретні підписані документи. І дуже важливо, маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети – підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. У Німеччині розпочалось тренування українських військових на танках «Леопард-2». Вишкіл відбуватиметься на базі школи танкових військ на заході країни і має завершитись до кінця березня. Саме тоді Берлін обіцяє перші поставки машин в Україну. Керувати «Леопардами» українських військових навчає і Польща. Програма розрахована на місяць. За цей час інструктори підготують 21 танковий екіпаж. Полігон у невеличкому містечку Свентошов на заході Польщі – один з 3 таких у Європі. Тут, неподалік німецького кордону, навчають керувати танками «Леопард». У тренувальному центрі понад 1,5 десятка німецьких бойових машин. І ось вже тиждень, як на полігоні чутно українську мову. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект. Тренується 21 екіпаж, а це 105 бійців. Графік навчань інтенсивний. Спочатку теоретичні заняття, далі на тренажерах-симуляторах. І тільки після цього відпрацювання навичок у полі. Готують українських танкістів 10-та бронетанкова бригада польської армії, а також канадські інструктори. Наші військові не лише опановують керування «Леопардами», а й навчаються обслуговувати та ремонтувати їх. Ми готуємо командирів екіпажу, навідників, водіїв та механіків танку «Леопард-2А4». Зазвичай вишкіл триває 2 місяці, проте для українців польські інструктори скоротили курс до 5 тижнів. Адже розуміють, що на фронті важлива кожна хвилина. І що швидше українські збройні сили отримають танки, то швидше зможуть почати контрнаступ. Польські інструктори кажуть, наші військові вмотивовані та швидко вчаться. І це при тому, що різниця між танками пострадянського та західного зразків величезна. Нам не потрібно їх мотивувати, навпаки. Інколи навіть доводиться їх стримувати. Настільки вони прагнуть якнайшвидше здобути знання та здобути необхідні навички. Побачити, як українські танкісти опановують німецькі танки, на полігон приїхав президент Польщі Анджей Дуда. Він наголосив, українські збройні сили нині захищають усю Європу і висловив сподівання, що завдяки «Леопардам» зможуть ефективніше боротися з ворогом. Ми дуже добре знаємо імперське обличчя Росії із власної історії, і ми не хочемо ще раз побачити його зблизька. Зараз наші сусіди в Україні мужньо захищають нас, і ми надзвичайно вдячні їм за це. «Леопард-2» – танк нового покоління. Він має міцну броню, що надійно захищає екіпаж. Може вести бойові дії в будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Його мобільність, потужність, маневреність значно вища, ніж у радянських танків. На тепер передати Україні «Леопарди» погодилися щонайменше 12 західних держав. Перші танки Київ очікує вже наприкінці березня. Вероніка Бойко, факти ICTV, єдині новини.
І ось за останньою інформацією, координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден планує вдруге за рік відвідати Польщу через її велику роль у підтримці України. Польща є рішучим союзником, величезним прихильником України і щедро прийняла не лише американські війська, але й мільйони українських біженців. Планується, що Джозеф Байден має відвідати Польщу десь 22-24 лютого. Ну а тим часом Польща планує збільшити кількість танків, які передасть Україні для захисту від російського агресора. Додатково нададуть ще 60 модернізованих радянських танків, заявив польський прем'єр Матеуш Моравецький. І, як планували, передадуть 14 танків «Леопард-2». Польський прем'єр також вірить, що так звана танкова коаліція зростатиме. Закликав Швецію приєднатися, адже країна має понад 100 танків «Леопард» і могла би подарувати частину з них українським військовим для захисту своєї території від росіян. Нинішня війна – це насамперед бій дронів та артилерії. Завдяки коптерам росіяни коригують свій вогонь по позиціях українських військових. А ще з них вони скидають газові і осколкові гранати. Такі випадки фіксують оборонці Луганщини. Тож, щоб знищувати такі коптери, бійцям 131-го батальйону 112-ї бригади Збройних сил України, де воює наш колега, журналіст фактів Артем Голуб, потрібні антидронові рушниці. Це сучасна зброя, яка за лічені секунди може приземлити ворожий дрон. Варто її лише навести на коптер, і той втрачає зв'язок з пультом керування. Все завдяки радіоелектронному сигналу. Тож бійці просять небайдужих допомогти назбирати гроші на таку зброю. Завдяки антидроновим рушницям можна не лише врятувати життя солдатів, а й завадити окупантам виявляти передові позиції наших військ, вести ближню розвідку і коригувати артилерійський вогонь. У Львові замість 3 літніх модульних містечок збудували нове адаптоване до холодів на 1400 місць. Нині там мешкають понад 700 людей, які шукали порятунок від війни. Зимове модульне містечко Львову подарували поляки. Як вдалося обжитися переселенцям і чи комфортно їм у нових домівках, розкаже Мирослава Прокоп'юк. Дочка спить, супруга спить. Я, а тут сина. Ну, син зараз на сесії. У новому модульному містечку облаштовується Володимир з сім'єю. Переїхав з Слов'янська до Львова у квітні. Це вже 3-є його тимчасове помешкання. Повертатись, каже, нікуди. Російські війська зруйнували його дім. Ми від Бахмута знаходимося 20 кілометрів. Рядом прилітали, кришу снесло, там у сусідів полдома снесло, потім других полдома снесло. І так воно з часом прилітає. Здесь общий коридор. З кімнати виходиш в коридор, то тепло, туалет. Одягатися не треба, роздягатися не треба. Кухня рядом, туалет рядом, душ рядом. Те, що у приміщенні тепло, помітно одразу. Діти Людмили з Лисичанська граються босоніж. Звісно, тут комфортно. І дітям комфортно. Тут більше спілкування у дітей, так? Так, вони виходять сюди в ігрову. Пані Людмила переїхала сюди з 5 дітьми з іншого модульного містечка. Там же ж душові були на вулиці, і дітей носили в одіялах, купали, вещі сушили прямо на вулиці під дощем. Тут на одному поверсі кімнати, кухня та душ-туалетом. Усюди встановлені електричні батареї. У 8 двохповерхових будиночках зможуть одночасно проживати 1400 людей, поки є половина. Їх переселили з літніх містечок, яких у Львові було 3. Ми їх будемо тримати як резерв. Там і зимою можна жити, але, звичайно, немає цього комфорту, який є тут, коли ти відкриваєш двері, і ти є в тамбурі, де є тепло, і можна гуляти, і дітям все-таки є більше площі всередини. Модульні будиночки – це допомога польського уряду. За кошти міського бюджету провели мережі комунікації та встановили дизель-генератор. Люди проживають тут безкоштовно, тобто зі своєї сторони ми надаємо їм і психологічну підтримку, в нас є і соціальні працівники, і юридичний супровід. Так само, коли відбуваються повітряні тривоги, в нас всі люди, є 2 укриття поруч. На території містечка вже встановили вуличні меблі, а навесні висадять дерева та засіють газони. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Улюк, Факти ICTV. Єдині новини. Далі в ефірі вечірнє відеозвернення президента Зеленського. Наш наступний випуск о 7 ранку, а марафон «Єдині новини» триває.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні дуже насичений день і внутрішньою тематикою, передусім оборонною та безпековою, і зовнішньою політичною. Провів ставку, заслухали доповіді командувачів напрямків, головнокомандувача, керівників розвідки, захист Донеччини і Луганщини, півдня нашої країни, Одеси і області. Постійна увага до постачання зброї, снарядів та усього, що додає нашим воїнам сили і стійкості. Представив сьогодні нових керівників Служби безпеки України і Міністерства внутрішніх справ Василя Малюка та Ігоря Клименка. Впевнений, що вони обидва на своїх місцях, там, де вони дійсно корисні для держави. Подякував їм, що вони від перших хвилин війни на війні, разом зі своїми колегами. У них вже є значні результати у захисті держави, і вони точно матимуть ще більші здобутки на нових посадах. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Норвегії. Ця країна – один з найбільших наших партнерів. Подякував за новий оборонний пакет і за нову безпрецедентну програму підтримки від Норвегії, яка готується до затвердження і яка розрахована на 5 років стабільної підтримки України. Норвегія дійсно допомагає нам зміцнюватись як на землі, так у небі і на морі. Тисячі життів українців були врятовані завдяки вчасній та потужній норвезькій допомозі. Але вагомою є також енергетична, політична та інша підтримки від наших норвезьких друзів. Ще раз дякую за всю цю допомогу. Говорив з новообраним президентом Кіпру, привітав з перемогою на виборах, обговорили взаємини між нашими державами, домовились працювати разом заради спільної безпеки наших країн та всієї Європи. Вперше в історії двосторонніх відносин говорив сьогодні з президентом Філіппін. Подякував за підтримку в міжнародних організаціях, і ми домовились розвивати наші відносини. Це надзвичайно важливо для України мати змістовні відносини з усім регіоном Південно-Східної Азії та з кожною державою цього регіону. Ми продовжимо відповідний рух. І загалом українська дипломатія має чітке завдання – вийти в усі регіони світу, де наша позиція поки що недостатньо представлена, зробити Україну та українські інтереси зрозумілими для усіх тих держав і народів, з якими ми поки що не маємо стабільних зв'язків. Це стосується як азійських напрямків, так і Африки і Латинської Америки. Сьогодні ж провів нараду з міжнародним блоком уряду і Офісу щодо проміжних підсумків нашого дипломатичного марафону. Наша активність зараз дуже висока. Майже щодня є нові домовленості. Минулий тиждень був особливо потужним, але головне, щоб кожна досягнута домовленість якнайшвидше переростала в конкретне постачання для нашої оборони, в конкретну взаємодію між державами, в конкретні підписані документи. Ми досягли важливого розуміння з Британією щодо далекобійної зброї і необхідності пришвидшити постачання танків. Маємо хорошу домовленість щодо артилерії та боєприпасів. Маємо повне розуміння позиції одне одного в питанні сучасної бойової авіації. Я дякую усім нашим британським друзям, дякую пану прем'єр-міністру Сунаку за розпочату роботу, зокрема в авіаційному напрямку. Сильною зустрічю були і наші переговори в Парижі з президентом Макроном і канцлером Шольцом. Ми говорили втрьох, дуже відверто, і це дозволило знайти спільне розуміння щодо перспектив у цій війні. Думаю, це значно полегшить вирішення оборонних питань. Ми маємо спільне бачення шляху до перемоги. І окремо я хочу подякувати пану президенту і пану канцлеру за консолідовану підтримку нашої євроінтеграції. Візит в Брюссель став таким, якого ще не було в історії наших відносин з Євросоюзом. Вперше така увага до України, вперше зустріч одразу з усіма лідерами Європи і плюс ще серія розмов з європейськими лідерами, максимально динамічних, змістовних і позбавлених зайвої політизації. З кожним лідером ми проговорили суто по тих речах, які важливі для наших відносин і для європейської спільноти загалом. Не було жодної пустої розмови. Я дякую за це усім
нашим партнерам. Особливо відзначу ще переговори з Польщею, з президентом Дудою, коли я вже повертався в Україну, і була ще окрема розмова з прем'єр-міністром Моравецьким в Брюсселі. Ми обговорювали танки і іншу зброю для захисту на землі, літаки і інші засоби для захисту у небі. Обговорили ситуацію в регіоні загалом, перспективи цього року. Як і завжди, маємо повне взаєморозуміння з польськими братами. І дуже важливо, маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети – підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. Цими тижнями наш дипломатичний марафон продовжується. Завтра черговий Рамштайн. Готуємось і працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до 24 лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось. І робимо саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України. Я дякую усім, хто працює на нашу державу. Я дякую усім, хто допомагає. Я дякую кожному і кожній, хто в бою. Дякую кожному нашому воїну, хто не дає окупанту оточити Бахмут, хто знищує ворога на Вугледарському напрямку, не залишаючи від окупанта нічого, окрім випалених слідів на землі, і хто утримує інші наші принципові фронтові позиції. За підсумками цих днів відзначу бійців 66-ї окремої механізованої бригади, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та 81-ї аеромобільної бригади, які надзвичайно стійко захищають Луганщину, а також воїнів 5-го окремого штурмового полку, які героїчно обороняють Донеччину. Дякую вам усім, хлопці. Пам'ятаймо, кожен новий здобутий для України результат – це скорочення часу до перемоги. Ввечері підписав укази про нагородження наших воїнів. Державними нагородами відзначено 186 військовослужбовців Збройних сил України. Слава Україні! Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни. Де ми були рік тому? І з якими планами починали 2022 рік? І наскільки були готовими до початку війни? Вторгнення може розпочатися будь-якої миті. Щойно Путін вирішить віддати наказ. Ми зіткнулися з кризою в європейській безпеці. На кону дуже високі ставки, і це дуже небезпечний момент. Головні події, битви та явища, які змінили історію, світ і кожного з нас. Рік війни очима військового кореспондента Олега Решетняка. Дивіться завтра о 21:15. Цей сюжет ми вирішили написати одразу після того, як натрапили на гучний скандал у скрепном русском мире. Мы не отказники. 4 февраля приехали военные из ДНР. В нас стреляли автоматами, заставляли отжиматься. Сказали, что мы живыми отсюда не выйдем. Говорили, что мы относимся к ним, к ДНР. Справа в тому, що мобілізовані землячки Шойгу з Тиви записали відеозвернення, де поскаржились не на злих і підступних біндєровців, а на недоросів із Ордло. Мовляв, Донецькі та Луганські нас за людей не вважають, постійно б'ють, принижують. Коротше, друзі, навіщо розповідать, послухайте самі.
Большинство из нас на передовой. Военная полиция приехала и побила нас. В таком случае мы не считаемся солдатами РФ. Окрім скиглення на камеру, до речі, було і відео з доказами. Такими, знаєте, в дусі справжнього антифашизму. А оскільки тувінські чинуші хотіли б бачити у своїх чмобіках богатирів, а не зацькованих клоунів, між Тивою і Донецьком розгорівся неабиякий срач. Ще пак надумали тут землячків Шойгу ображати. Заседание Оперштаба Республики. Видеосообщение мобилизованных из Тувы получило широкий резонанс у общественности. Согласно видеозаписи, парни подверглись побоям и издевательствам со стороны народной милиции ДНР. Глава региона отметил, что инцидент на контроле у заместителя министра обороны России. Для выяснения обстоятельств он находится в Донецкой Народной Республике. Ми і самі були реально вражені недалекоглядністю новоросов. Альо, напівкровки, коли це ви почали себе кращими за когось вважати? Був вже один, тільки в Херсоні. Теж чомусь вирішив, що може собі дозволити на Шойгу стрибати. Министерство обороны Российской Федерации допустило большое количество ошибок. Мы все это понимаем. На месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться. Но, знаете, слово «офицер» для многих это непонятное слово. І де він, не підкажете? О, ми згадали. Зараз Стрімоусов на совість дотримується перемир'я. Чесно кажучи, ми геть не здивуємося, якщо хтось із донецьких шахтарів та трактористів найближчим часом до нього приєднається. Куже Гетич за свій фан-клуб, вибачте, за свій народ і покарать може. Верного, сильного сына вам подарила Россия. Гордость народа, опора мира. Герой России, министр обороны Российской Федерации Сергей Кужугетович Шойгу. Бо Тива – це найдивовижніше місце на землі, де збіднілі, забуті Богом і владою люди сформували справжній культ особистості дружбана Путіна. Не вірите? Про Шойгу в Тиві пишуть пісні. Я россиянин, мое сердце made in Russia. Это наша земля, наш народ, Россия наша. Когда Шойгу рожали, в Америке дрожали. За життя відкривають музеї. В 3 часах езды от Кызыла живут 10 тысяч жителей. В конце мая 2015-го тут открыли дом-музей семьи Шойгу. І взагалі подібне ідолопоклонство часом набуває зовсім божевільних форм. Богатырь Сергек из племени Кожугет Сергей Кожугетович Шойгу стал героем современного тувинского эпоса. В произведении рассказывается о том, как крепкий, кучерявый, с носом как дикий лук мальчик по имени Сергек, в переводе «бодрый», вырос в умного, сильного и могучего мужа. При тому, що особисто Шойгу для своїх земляків не робить абсолютно нічого. Ми це говоримо не тому, що нам так хочеться. Ні. Можете відкрити російську статистику і побачите, Тива стабільно бореться за звання найбіднішого регіону Росії. Уровень бедности в Тыве самый высокий в России. Более 40% жителей региона нищенствуют. І в цьому, до речі, немає нічого дивного. Москва ніколи не бачила перспективи вкладати гроші в Тиву. Єдині інвестори – це китайці. Бізнесмени з Піднебесної вивозять із республіки рудний концентрат. Однак жителям Тиви від цього і за вухом не свербить, бо до роботи китайці залучають не місцевих, а своїх робітників. С 2010 года мы узнали, что наши земли тоджинские были взяты в аренду компанией Лунсин китайской под разработки полимерных ископаемых. Приезжали к нам представители из Китая, непосредственные начальники вот этой стройки. Обещали нам, тоджинскому населению, что здесь у нас будет сыр, масло.